Голубий карбункул. Я навідав мого друга Шерлока Холмса на 3-й день Різдва, привітати його зі святом. Він сидів у своєму червоному халаті на канапі у вільній позі. Праворуч від нього, але так, щоб можна було дістати, височила підставка для люльок. Поряд купа зім'ятих ранкових газет, які він, очевидно, проглядав. Біля канапи стояло крісло, і на краю бильця висів виношений заяложений капелюх, який до того ж у кількох місцях світив дірками. Лупа й пінцет на кріслі засвідчували, що Холмс ретельно вивчав цей капелюх. «Бачу, ви зайняті», – промовив я. «Я, мабуть, невчасно». «Навпаки, вчасно», – відказав Холмс. «Я радий, що маю друга, з яким можна обговорити підсумки своїх спостережень. Справа вельми незначна, але він тицнув пальцем у старий капелюх. З оцим пов'язано деякі події, не позбавлені інтересу і навіть повчальності». Я вмостився в Холмсовому кріслі і простяг руку до вогню. Камін горів, бо на дворі стояв мороз, і на шибках наріс товстий шар льоду. «Хоч цей капелюх і не показний», – мовив я, «але, гадаю, він причетний до жахливої історії і є ключем, що допоможе нам розкрити якусь таємницю та покарати злочинця». «Ні-ні», – засміявся Холмс, «тут не злочин, а лише один з тих чудних випадків, що завжди трапляються там, де 4 мільйони чоловік штовхають один одного на площі в кілька квадратних миль. У цьому величезному людському вуликові можна чекати якої завгодно комбінації подій, безліч загадкових та химерних ситуацій, але нічого злочинного в усьому тому немає. Ви знаєте Петерсона, посильного?» «Знаю. Цей трофей його». «Це його капелюх?» «Ні-ні, він знайшов його. Власник невідомий. Прошу вас дивитись на цей капелюх не як на старе дрантя, а як на інтелектуальну проблему. А тепер про те, як він сюди потрапив. Капелюх прибув на перший день Різдва в товаристві добряче вгодованої гуски, яка, зрозуміло, смажиться в цю мить у Петерсона. А факти такі. Близько 4-ї години ранку на Різдво Петерсон, ви знаєте, він дуже чесний чоловік, повертався додому з гулянки по Тоттенхем-Корт-Роуд. У світлі газового ліхтаря він побачив, що попереду, трохи похитуючись, іде високий на зріст чоловік і несе, перекинуту через плече, білу гуску. На розі Гудж-стріт на перехожого напали хулігани, щинилася бійка. Один з напасників збив у нього капелюха, а він, захищаючись, розмахнувся палицею і розбив вітрину в крамниці у себе за спиною. Петерсон кинувся вперед на допомогу незнайомцеві, але той, злякавшись, що розбив скло, і забачивши людину в уніформі, яка бігла до нього, кинув гуску, наліг на ноги і зник у лабіринті вуличок позаду Тоттенхем-Корт-Роуд. Хулігани теж розбіглися, побачивши Петерсона. Отже, за ним залишилося поле бою, а також подертий капелюх і чудова різдвяна гуска, яку Петерсон, безперечно, повернув її власникові. Ось у тім-то й заковика, дорогий друже. Правда, на картці, прив'язаної до лівої лапки гуски, написано «Для місіс Генрі Бейкер», а на підкладці капелюха можна розібрати ініціали «Г.Б». Але в нашому місті кілька тисяч Бейкерів і кількасот Генрі Бейкерів. Отже, повернути одному з них загублену власність – нелегка справа. «А що зробив
Петерсон. У перший день Різдва він приніс мені капелюха й гуску, знаючи, що мене цікавлять навіть найнезначніші загадки. Гуску ми тримали аж до сьогоднішнього ранку, поки стало ясно, що хоч мороз немалий, її все ж таки краще, не гаючись, з'їсти. Хто її приніс, той і забрав. І з гускою сталося те, що їй судилося. А в мене залишився капелюх джентльмена, який загубив свій святковий харч. Оголошення в газеті – ні. То як ви можете дізнатися, хто це? Лише шляхом умовиводів. На підставі цього капелюха? Саме так. Ви жартуєте. Про що ви можете дізнатись, роздивляючись цей старий виношений фетр? Ось лупа. Вам відомий мій метод? Що ви скажете про власника цього капелюха? Я взяв капелюх у руки, безнадійно глянув на нього. Звичайнісінький собі круглий чорний капелюх, твердий і незручний, шовкова підкладка, колись була червона, а тепер зовсім зблякла і полиняла. Фабричної марки не видно. Як і сказав Холмс, ініціали Г.Б. написано збоку нерівними літерами. На крисах світились дірочки для резинки, але самої резинки не було, а взагалі капелюх дуже пом'ятий, брудний, з плямами, хоч впадало в око, що плями ці пробувала приховати, замазавши їх чорнилом. «Нічого в ньому не бачу», – сказав я, повертаючи капелюх своєму другові. «Навпаки, Вотсоне, ви бачите все. Проте ви не робите висновків з того, що бачите. Ви надто боязкі в своїх умовиводах. Тоді скажіть мені, прошу вас, які умовиводи робите ви?» Холмс підняв капелюх і втупився в нього своїм особливим, зосередженим поглядом, властивим тільки йому одному. «Можливо, цей капелюх менш промовистий, ніж міг би бути», – зауважив він. «Проте деякі висновки можна зробити напевне, а ще кілька із значним ступенем імовірності. Власник капелюха, безперечно, людина дуже розумна. 3 роки тому він був при грошах, але зараз для нього настали скрутні часи. Він завжди дбав про завтрашній день, але зараз уже не такий передбачливий, бо попустив себе і збіднів, що свідчить про кепську звичку, можливо, пияцтво. Мабуть, цим можна пояснити і те, що дружина його розлюбила. Мій дорогий Холмсе, проте він не спромігся якоюсь мірою зберегти свою гідність, провадив Холмс далі, не звертаючи уваги на мій вигук. Він мало рухається, рідко виходить з дому, зовсім не займається справами. Він середнього віку, чуприна в нього сива, він мастить її помадою. Кілька днів тому він підстригся. Ось найбільш очевидні з тих висновків, що їх можна зробити, дивлячись на його капелюх. До того, схоже, в будинку в нього немає газу. Ви, певно, жартуєте, Холмсе? Зовсім ні. Невже навіть зараз, коли я повідомляю вам готові висновки, ви не здатні збагнути, як я їх дійшов? Нехай я не тямущий, але все-таки мушу визнати, не розумію вас. З чого, наприклад, ви взяли, що власник капелюха розумний? Замість відповіді Холмс надів капелюха собі на голову. Капелюх опустився аж на перенісся, зовсім сховавши лоба. «Бачите, який об'єм?» – спитав Холмс. «Людина з такою головою повинна щось у ній мати». «А чого ви думаєте, що він збіднів?» Цьому капелюхові 3 роки. Тоді носили саме такі капелюхи з пласкими крисами,
загнутими по краях. Капелюх найвищого гатунку. Погляньте лише на цю шовкову стрічку, чудову підкладку. Якщо 3 роки тому цей чоловік мав змогу купити такий дорогий капелюх, і відтоді більше капелюхів не купував, то, безперечно, справи в нього кепські. Ну, мабуть, у цьому ви маєте слушність. Але як же з тим, що він непередбачливий і попустив себе? Шерлок Холмс засміявся. Ось передбачливість, промовив він, показуючи на петельку для резинки від капелюха. Капелюхи ніколи не продаються разом з резинками. Отже, наш незнайомець замовив резинку до капелюха, а це ознака певної передбачливості. Адже він дбав про те, щоб капелюха не зірвав вітер. Але далі ми бачимо, порвавши резинку, він не прилаштував нової. А це свідчить про те, що згодом він став не такий передбачливий, як колись. Отже, воля його ослабла. З другого боку, він намагався приховати плями на капелюсі, замазавши їх чорнилами, а це доводить, що гідності він ще остаточно не втратив. Ваші міркування ймовірні. Далі. Те, що він середнього віку, що чуприна в нього сива, що він недавно підстригся і що вживає помаду, все стає зрозумілим, коли пильно оглянути спідню частину підкладки. В лупу видно багато волосинок, зрізаних ножицями перукаря. Всі вони липкі і пахнуть помадою. Зважте на те, що пил на капелюсі не вуличний, сірий і твердий, а хатній коричневий і пухнастий. Отже, капелюх висів здебільшого вдома. Водночас сліди вологи всередині доводять, що власник його легко пітніє. Значить, навряд чи багато рухається. Але його дружина, ви сказали, що вона його розлюбила. Цього капелюха кілька тижнів не чищено. Коли я побачу, дорогий Вотсоне, на вашому капелюсі тижневі поклади пилюки, і коли ваша дружина дозволить вам з'явитися на люди в такому вигляді, я також побоюватимусь, що ви мали нещастя втратити її прихильність. А може, він не жонатий? Ні. Він ніс гуску додому, щоб піддобритися до дружини. Згадайте картку на гусячій лапці. У вас на все є відповідь. Але звідки ви взяли, що в нього в будинку немає газу? Одна, навіть 2 масних плями могли потрапити на капелюх ненароком. Та коли їх не менше 5, то я впевнений, що людина часто має справу з засвіченою лоєвою свічкою, можливо, підіймається сходами з капелюхом в одній руці, а свічкою в другій. Хоч би там що від газу, пляма б не з'явилась. Ви задоволені? А вже ж, усе це дуже дотепно, промовив я, сміючись. Але ви тільки що сказали, тут немає злочину. Нікому не заподіяно шкоди, коли не брати до уваги незнайомого, який утратив гуску. Отже, ви марно сушили собі голову. Шерлок Холмс хотів був щось сказати, навіть розкрив рота, та в цю мить розчахнулися двері, і до кімнати вбіг посильний Петерсон, щоки якого пашили. На обличчі застиг вираз безмежного здивування. «Гуска, містер Холмсе! Гуска, сер!» задихаючись, вигукнув він. «Ну, що з нею трапилось? Ожила і вилетіла в кухонне вікно, змахнувши крильми?» Холмс ворухнувся на канапі, вмощуючись так, аби краще бачити схвильоване Петерсонове обличчя. «Гляньте сюди, сер! Подивіться, що знайшла моя жінка у неї у волі!» Петерсон простяг руку,
і на долоні в нього засяяв голубий камінь, трохи менший від квасолини, але такої чистоти й прозорості, що аж світився на темній шкірі, мов електрична іскра. Шерлок Холмс випростався й свиснув. «Слово честі, Петерсона», – мовив він, – «ви знайшли скарб. Сподіваюсь, ви розумієте, що це таке?» «Діамант, сер? Коштовний камінь? Він ріже скло, мов замазку». «Це більше, ніж коштовний камінь. Це єдиний у своєму роді коштовний камінь. Чи це не голубий карбункул графині Моркар?» – вигукнув я. «Саме так. Мені відомі його розміри і форма, бо останнім часом я щодня читаю оголошення про нього в Таймсі. Це абсолютно унікальний камінь, і про його цінність можна лише здогадуватися, але винагорода в 1000 фунтів, що її пропонують, не дорівнює безперечної 20-ї частини його ринкової ціни». 1000 фунтів? Неймовірно! Посильний впав у крісло, переводячи здивований погляд з Холмса на мене. «Така винагорода. Але в мене є підстави думати, що існують деякі сердечні причини, через які графиня ладна віддати половину всіх своїх багатств, аби лише повернути цю коштовність. А коли мене не зраджує пам'ять, в готелі «Космополітені», зауважив я, саме так, 22 грудня, рівно 5 днів тому. Джона Хорнера, паяльщика, звинувачено в тому, що він його вкрав. Докази його вини дуже ґрунтовні, отже, справу передано до суду присяжних. Та ось газетний звіт про цю крадіжку. Холмс довго рився в газетах, поглядаючи дати, аж поки витяг те, що шукав. Розгладивши газету, він склав її вдвоє і прочитав таке: «Крадіжка коштовностей у готелі «Космополітен». Джона Хорнера, 26 років, паяльщика, звинувачено в тому, що він 22 грудня вкрав із скриньки графіні Моркар коштовний камінь, відомий під назвою «Голубий карбункул». Джеймс Рейдер, старший служник готелю, дав таке свідчення. В день крадіжки він провів Хорнера до туалетної кімнати графині Моркар, щоб той припаяв другу штабу в камінній решітці, яка розхиталась. Райдер трохи побув із Хорнером, але потім його кудись покликали. Повернувшись, він побачив, що Хорнер зник, бюро відчинено і замок у ньому поламаний, а сап'янова скринька, де, як згодом з'ясувалося, графиня тримала камінь, стояла порожня на туалетному столику. Райдер миттю зняв тривогу, і того ж вечора Хорнера заарештували, але каменя не знайшли ні в нього, ні в його помешканні. Катрін Кюсек, покоївка графині, заприсяглася, що, почувши розпачливий крик Райдера, коли той помітив крадіжку, вбігла до кімнати і побачила все так, як описав попередній свідок. Інспектор Бредстріт з округи Б розповів про арешт Хорнера, котрий чинив відчайдушний опір і якнайрішуче доводив свою невинність. Оскільки стало відомо, що арештований раніше відбував покарання за крадіжки, мировий суддя відмовився на швидку розбирати цю справу і передав її до суду присяжних. Хорнер, який під час судового розгляду дуже хвилювався, кінець кінцем знепритомнів, і його винесли із зали суду. Справа, як бачимо, поліцейському суду не під силу, замислено проказав Холмс, відкладаючи газету. Проблема, яку ми повинні тепер розв'язати, полягає в тому, що визначити послідовність подій, унаслідок яких камінь опинився у волі гуски на Тоттенхем-Корт-Роуд. Ось бачите, Вотсоне, ваші незначні роздуми раптом набули поважного і не такого вже невинного вигляду. Ось вам камінь. Цей камінь був у волі гуски. А гуска була
в Генрі Бейкера, власника виношеного капелюха та деяких характерних звичок, що їх описанням я вам надопучив. Тепер нам слід удатися до розшуків цього джентльмена, аби з'ясувати, яку роль він відіграв у цій маленькій таємниці. Тож, перш за все, ми мусимо спробувати найпростіший спосіб, а він, безперечно, полягає в тому, щоб дати оголошення в усі вечірні газети. Якщо це виявиться марним, я вдамся до інших способів. Що ж ви напишете в оголошенні? Дайте мені олівець і клаптик паперу. Так от, на розі Гудж-стріт знайдено гуску й чорний фетровий капелюх. Містер Генрі Бейкер може одержати їх, звернувшись сьогодні на Бейкер-стріт 221-Б о 6:30 вечора. Коротко і ясно. Дуже. Але чи помітить він оголошення? Ну, він, ясна річ, переглядає тепер усі газети. Бо ж як на злидняка, втрата для нього чимала. Він так злякався, розбивши вітрину і побачивши Петерсона, що крім утечі ні про що не думав, але потім, очевидно, гірко пошкодував, що через слабкодухість кинув гуску. Крім того, згадка його імені в оголошенні може прислужитися, бо кожний, хто знає Генрі Бейкера, зверне на це оголошення його увагу. Так от, Петерсоне, біжіть у бюро оголошень, нехай вони опублікуються у вечірніх газетах. В яких, сер? Ну, в Глоб, Стар, Пелмел, Сент-Джеймс Газет, Івнінг Ньюс, Стендард, Еко та усіх інших, котрі спадуть вам на думку. Добре, сер. А як із каменем? Ах, так. Я триматиму його в себе. Дякую вам. І слухайте, Петерсоне, коли повертатиметесь, купіть гуску та принесіть сюди, адже ми повинні віддати її цьому джентльменові замість тієї, яку зараз наминає ваша сім'я. Коли посильний пішов, Холмс узяв камінь і заходився розглядати його проти світла. «Гарний камінчик», – мовив він. «Гляньте лишень, як він світиться і сяє. Безперечно, він і є причиною та метою злочину. Всі гарні камені такі. Це улюблена спокуса диявола. У великих старих коштовних каменях кожна грань – яка-небудь кривава подія. Цьому каменю ще немає 20 років. Його знайдено на березі річки Амой у південному Китаї, і примітний він тим, що має всі властивості карбункулум, крім однієї. Він голубого, а не рубінового кольору. Хоч він ще не дуже молодий, проте історія його вже страхітлива. Вчинено 2 вбивства, 1 самогубство, кілька пограбувань, когось облили сірчаною кислотою, і все це через якихось 40 гранів кристалічного вуглецю. Хто б міг подумати, що така гарна забавка веде людей на шибеницю і до в'язниць? Покладу-но я цей камінь у свій сейф та напишу графині, що він у нас. Ви гадаєте, Хорнер невинний? Не знаю. Нічого не можу твердити, певно. Тоді ви вважаєте, що до справи причетний Генрі Бейкер? Ні. Як на мене, то Генрі Бейкер абсолютно ні в чому не завинив. Він навіть і не підозрював, що гуска, яку він несе, багато дорожче від золотої. В усякому разі, я з'ясую це в дуже простий спосіб, коли тільки Генрі Бейкер відгукнеться на наше оголошення. А доти ви нічого не робитимете? Нічого. Тоді я поїду до своїх хворих, але повернусь сюди ввечері,
о 6:45, бо мені хотілося б знати, чим закінчиться ця заплутана історія. Буду радий вас бачити. Я обідаю о 7:00. Здається, на обід буде вальшнеп. До речі, чи не попросити мені місіс Хадсон у зв'язку з останніми подіями якнайпильніше оглянути його воло? Я трохи затримався в хворого, і коли знову прийшов на Бейкер-стріт, вже перейшло 6:45. Наближаючись до Холмсового будинку, я побачив високого на зріст чоловіка в шотландській шапочці і до підборіддя застебнутому сюртуці. Він стояв перед дверима в яскравому колі світла, що падало з напівкруглого вікна. Саме тієї миті, як я підійшов, двері відчинились, і нас обох запросили до Холмсової кімнати. Коли не помиляюсь, ви Генрі Бейкер? Промовив Холмс, підводячись із крісла і зустрічаючи відвідувача з невимушеною привітністю, яку він так легко міг зобразити. Прошу вас, сідайте коло вогню, містере Бейкере. Вечір холодний, а я бачу, ви більше пристосовані до літа, ніж до зими. О, Вотсоне, ви прийшли дуже вчасно. Це ваш капелюх? Містере Бейкере? Так, сер, це, безперечно, мій капелюх. Бейкер був кремезний чоловік з похилими плечима, великою головою і широким розумним обличчям з клинцюватою каштановою борідкою. Червонясті цятки на носі і на щоках, а також ледь помітне тремтіння простягненої руки підтверджували Холмсові здогади про його уподобання. Його поруділий чорний сюртук з піднятим коміром було застебнуто на всі гудзики. На кислявих зап'ястках, що висувалися з рукавів, не було видно ніяких ознак ні манжетів, ні сорочки. Він говорив тихо й уривчасто, старанно добираючи слова, і справляв враження інтелігентної людини, з якою доля повелася надто суворо. «Ваш капелюх і гуска перебувають у нас уже кілька днів», – сказав Холмс. «І ми розраховували на те, що ви дасте в газеті оголошення, повідомивши свою адресу. Не можу збагнути, чому ви цього не зробили». Наш відвідувач збентежено усміхнувся. «Зараз у мене не так багато шилінгів, як колись», – відповів він. «Та я не сумніваюсь, що хулігани, які напали на мене, забрали і капелюха, і гуску, тому й не хотів марнувати гроші. Цілком природно. До речі, про гуску. Ми були змушені її з'їсти». «З'їсти?» Наш відвідувач так схвилювався, що аж підвівся з крісла. «А вже ж, якби ми цього не зробили, вона б пропала, та й по всьому. Проте я впевнений, що той птах на буфеті прислужиться вам не гірше від вашого, бо він свіжий, свіжісінький і не меншої ваги». «О, безперечно, безперечно», – відповів містер Бейкер, зітхнувши з полегкістю. «Проте в нас залишилося від вашої гуски пір'я, лапки, воло тощо. Отже, коли ви бажаєте...» Бейкер щиро розсміявся. «О, ці тлінні рештки моєї покійної знайомої можуть згодитися мені хіба що на згадку про минулу пригоду», – сказав він. «Ні, сер, з вашого дозволу я обмежусь тим, що приділю всю увагу отій чудовій гусі, яку бачу на буфеті». Шерлок Холмс кинув погляд на мене і знизав плечима. «Ось ваш капелюх, ось і гуска», – промовив він. «До речі, чи не могли б ви сказати, де ви її купили? Я трохи знаюсь на птиці, але мені рідко, коли траплялася так добре вгодована гуска». «Звичайно, скажу, сер», – відповів Бейкер, який уже підвівся і засунув свою нову власність під пахву.
Наш невеличкий гурт часто навідує харчевню «Альфа», що поблизу Британського музею. Розумієте, ми проводимо в музеї цілий день. В цьому році хазяїн харчевні Віндігейт, чоловік доброї вдачі, заснував гусячий клуб, з допомогою якого кожен із нас, виплачуючи по кілька пенсів щотижня, повинен був одержати на Різдво гуську. Я свої пенсії виплатив, а решту ви знаєте. Я вельми зобов'язаний, сер, адже шотландська шапочка не дуже личить людині мого віку. Він уклонився нам з комічно пихатою урочистістю і подався геть. «Оце й усе з Генрі Бейкером», – сказав Холмс, зачинивши за ним двері. «Ясно, він анічогісінько не знає. Ви хочете їсти, Вотсоне?» «Не дуже. Тоді я пропоную перетворити обід на вечерю, а зараз вирушити по слідах, поки вони гарячі. Згода?» Вечір був холодний, тому ми понадягали пальта й пообмотували шиї шарфами. Зірки холодно світилися на безхмарному небі, і пара від дихання перехожих скидалася на безліч димків від пістолетних пострілів. Спершу кварталом лікарів, далі по Вімпол-стріт, Гарлі-стріт і нарешті через Вігмор-стріт ми вийшли на Оксфорд-стріт, і кроки наші лунали чітко та твердо. За чверть години ми вже були в Блумсбері, біля харчевні «Альфа», маленької пивнички, на розі однієї з вулиць, що ведуть у Холборн. Холмс відчинив двері, зайшов і замовив 2 кухлі пива червонощокому хазяїнові у білому фартусі. «У вас має бути чудесне пиво, якщо воно не гірше від ваших гусей», – сказав Холмс. «Моїх гусей?» Хазяїн, здавалося, був здивований. «А вже ж? Півгодини тому я розмовляв з містером Генрі Бейкером, членом вашого гусячого клубу». «А, розумію. Але бачите, сер, то були не наші гуси». «Он як? А чиї ж?» «Я купив пару дюжин гусей у торговця в Ковент-Гарден». «Справді? Я декого з них знаю. В кого ж ви купили?» «В Брекінріджа». «От його я й не знаю. Ну, за ваше здоров'я, хазяїне, бажаю процвітання вашому дому, на добраніч». «А тепер до містера Брекінріджа», – звелів Холмс, вийшовши на мороз і застібаючи пальто. «Пам'ятайте, Вотсоне, що хоч на одному кінці цього ланцюга така звичайна річ, як гуска, на другому – людина. І людина ця, напевне, дістане 7 років каторги, коли ми не доведемо її невинність. Втім, можливо, наше розслідування покаже, що винна саме вона, але в усякому разі перед нами нитка, яку не помітила поліція, і яка зовсім випадково потрапила до нас у руки. Тож ідемо до кінця цієї нитки, хоч би який сумний він був. Отже, повертай на південь і кроком руш». Ми перетнули Холборн, пройшли по Ендл-стріт, а далі лабіринтом якихось метрів на Ковент-Гарденський ринок. На одній з найбільших крамниць висіла вивіска «Брекінрідж». Її власник, незграбний важкий чоловік з гострим обличчям і випущеними бакенбардами, саме допомагав хлопцеві піднімати віконниці. «Добрий вечір. Щось воно холодно», – сказав Холмс. Торговець кивнув головою і кинув на мого супутника запитальний погляд. «Бачу, всіх гусей продано», – вів далі Холмс, показуючи на порожні мармурові полиці. «Завтра вранці можете купити хоч 500 штук.
Це мене не влаштовує. В отій крамниці, де горить світло, є кілька, але ж мене послали до вас. Хто? Хазяїн Альфи. Он воно як. Він купив у мене 2 дюжини. Чудові були гуси. Де ви їх дістали? На мій подив, це запитання розлютило торговця. Ану, містере, промовив він, задерши голову і взявшись боки, куди це ви хилите? Кажіть без викрутасів. А я без викрутасів? Мені хотілося б знати, хто продав вам гусей, яких ви постачали Альфі. Ну, а я не хочу і не скажу отак. Та це, власне, байдуже. Мені лиш дивно, що ви гарячкуєте через якусь дрібницю. Гарячкую? Ви також гарячкували б, якби до вас так чіплялися. Коли я плачу гроші за добрий товар, то, здавалося б, на цьому справі кінець. Але ж ні, де гуси? Кому ви продали гусей? Та що ви хочете за гусей? Можна подумати, на світі, крім оцих, немає більше гусей, така Веремія через них щинилася. Ну, мені байдуже до людей, які до вас чіпляються, недбало мовив Холмс. Не скажете? Моє парі не дійсне тільки й того. Але я трохи знаюся на птиці, тож побився в заклад на 5 фунтів, що гуску, яку я їв, відгодовано в селі. То ви програли свої 5 фунтів. Гуску відгодовано в місті. Не може бути. А я кажу, в місті не вірю. Може, ви думаєте, що знаєтесь на птиці краще від мене? То я торгую нею мало не все життя. Кажу вам, усі гусей, що їх продано в Альфу, відгодовано у місті. Ви ніколи мене в цьому не переконаєте. Хочете побитися об заклад? Битися з вами об заклад? Це все одно, що забрати у вас гроші, бо я впевнений, я не помиляюсь. Але у мене з собою є суверен. Я охоче поб'юсь об заклад, тільки щоб провчити вас за впертість. Торговець зловтішно усміхнувся. Ану, принеси книги, біле, сказав він. Хлопець приніс 2 книги, одну тонку й маленьку, другу здорову й засмальцьовану, і поклав їх на прилавок під лампою. Так от, містере самовпевнений, сказав торговець, гляньте сюди. Бачите оцю книжечку? Ну то й що? Це список тих, у кого я купую товар. Бачите? Отут, на цій сторінці, імена сільських постачальників, а цифри після їхніх прізвищ указують на сторінки в Грозбусі, де ведуться їхні рахунки. Ну, а оцю сторінку, списану червоним чорнилом, бачите? Це список моїх міських постачальників. Ось гляньте на 3-те прізвище. Прочитайте мені його вголос. Оукшот, Брікстон-Роуд, 117, сторінка 249, прочитав Холмс. Точнісінько так. Ну, а тепер знайдіть цю сторінку в Грозбусі. Холмс знайшов. Ось вона. Місіс Оукшот, Брікстон-Роуд, 117, постачальниця свійської птиці та яєць. Ну, а який останній запис? 22 грудня, 24 гуски по 7 шилінгів, 6 пенсів. Правильно. А що записано внизу? Продано містерові Віндігейту, Альфа, по 12 шилінгів. Ну, що ви тепер скажете? Шерлок Холмс, здавалося, дуже засмутився. Він вийняв з кишені суверен, кинув його на прилавок і пішов геть з виглядом украй пригніченої людини. А за кілька ярдів він зупинився під ліхтарем
і засміявся своїм особливим, щирим і беззвучним сміхом. Коли в чоловіка такі бакенбарди, а з кишені виглядає рожева хусточка, то з нього завжди можна витягти все, побившись об заклад, промовив він. Впевнений, що навіть за 100 фунтів не міг би почути від нього стільки відомостей, скільки дістав, запропонувавши парі. Так от, Вотсоне, ми, здається мені, наближаємось до завершення наших пошуків. Єдине, що нам залишається, це вирішити, йти до місіс Оукшот зараз чи відкласти візит на завтра. З того, що сказав нам цей бурмило, ясно? Крім нас, цією справою цікавиться ще дехто, і я, гомін біля крамнички, з якої ми тільки но вийшли, не дав Холмсові договорити. Обернувшись, ми побачили, що в колі жовтого світла від ліхтаря догідливо схилився чоловічок з розпашилим лицем, а Брекенрідж, стоячи в дверях, люто вимахує перед ним кулаками. «Остогидли мені всі ви і ваші гуси!» – горлав Брекенрідж. «Забирайтесь під 3 чорти! Якщо ви будете чіплятися до мене з дурними розмовами, то я нацькую на вас собаку. Приведіть сюди місіс Оукшот, і я їй відповім. А вам яке до цього діло? Хіба я купував гусей у вас?» «Ні, але одна гуска була все ж таки моя», – заскиглив чоловічок. «Ну, то й питайте про неї в місіс Оукшот. Вона сказала спитати у вас, а мені начхати. Питайте хоч у пруського короля. З мене досить. Забирайтесь геть звідсіля». Брекенрідж люто кинувся вперед, і чоловічок зник у темряві. «Це може звільнити нас від візиту на Брікстон-Роуд», – прошепотів Холмс. «Ходімо подивимося, чи не можна використати цього типа». Пробираючись поміж гуртів людей, що били байдики, товплячись довкола освітлених яток, мій друг швидко наздогнав маленького чоловічка і торкнув його за плече. То я ж підскочив, і я в світлі ліхтаря побачив, що він страшенно зблід. «Пробачте мені», – м'яко мовив Холмс, – «але я ненароком почув запитання, з яким ви тільки що звернулися до торговця. Гадаю, я зможу вам допомогти». «Ви? А ви хто? І як ви можете щонебудь знати про мої справи?» «Мене звуть Шерлок Холмс. Мій фах – знати те, чого не знають інші». «Про те, що мене цікавить, ви нічого знати не можете?» «Пробачте, але я знаю вас. Ви намагаєтеся з'ясувати, куди поділися гуси, продані місіс Оукшот з Брікстон-Роуд торговцеві на ім'я Брекенрідж, який у свою чергу продав їх містерові Віндігейту, власникові Альфи, а той віддав до гусячого клубу, членом якого є Генрі Бейкер». «Та людина, яка мені найбільше потрібна», – вигукнув чоловічок, простягаючи руки з тремтячими пальцями. «Не можу навіть сказати, наскільки я у всьому цьому зацікавлений». Шерлок Холмс зупинив візника, що саме проїздив повз нас. «У такому разі нам краще поговорити в затишній кімнаті, а не на цьому ринковому майдані дивіть усі вітри», – сказав він. «Але прошу вас, перш ніж ми рушимо далі, скажіть мені, кому я маю приємну нагоду допомогти?» Якусь мить чоловічок вагався. «Мене звуть Джон Робінсон», – сказав він, відводячи очі. «Ні, мені потрібне справжнє ім'я», – лагідно мовив Холмс. «Завжди дуже незручно мати справу з людиною, яка повідомляє
вигадане прізвище. Бліді щоки незнайомця спалахнули. Тоді моє справжнє ім'я Джеймс Райдер. Я так і думав. Старший служник готелю «Космополітен». Прошу вас, сідайте в кеб, і я незабаром розповім вам усе, що ви побажаєте знати. Чоловічок стояв, не рухаючись із місця, і переводив погляд, в якому світилися страх і надія, з мене на Холмса й назад, не знаючи, що його чекає – щастя чи лихо. Потім він сів у кеб, і за півгодини ми були у вітальні на Бейкер-стріт. За всю поїздку ніхто не промовив і слова, але прискорене дихання нашого нового спутника, те, як він стискав і розтискав пальці, все незаперечно свідчило, що він перебуває в неймовірному нервовому збудженні. «Ось ми й приїхали», – весело мовив Холмс, коли ми зайшли до кімнати. «Вогонь у каміні дуже до речі в таку погоду. Ви, здається, замерзли, містере Райдере. Прошу вас, сідайте ось у це плетене крісло. Я тільки взую пантофлі, і ми відразу владнаємо вашу справу. Ну от, я й готовий. Отже, ви хочете знати, що сталося з тими гусьми?» «Так, сер. Вірніше, думаю, з тією гускою. Я певен, вас цікавив лише один птах – білий, з чорною смугою на хвості». Райдера аж заціпило від хвилювання. «О, сер!» – вигукнув він. «І ви можете сказати, куди потрапила та гуска?» «Вона потрапила сюди». «Сюди?» «Так. І ця гуска виявилась незвичайною. Не дивно, що ви нею цікавитесь. Вона знесла яйце після своєї смерті, найчарівніше, найяскравіше, маленьке голубе яєчко. Воно тут, у моєму музеї». Наш гість, хитаючись, звівся на ноги і вхопився за камінну полицю. Холмс відімкнув свій сейф і вийняв звідти голубий карбункул, що світився, мов зірка, холодними діамантами переливчастим сяйвом. Райдер стояв з відчаєм на обличчі, втупивши погляд у камін, і не знав, чи оголосити на діамант свої права, чи відмовитись від нього. «Гру закінчено, Райдере», – спокійно мовив Холмс. «Тримайтеся, чоловіче, бо впадете у вогонь. Допоможіть йому сісти в крісло. Йому ще бракує сміливості безкарно чинити злочини. Дайте йому трохи бренді. Отак. Зараз він уже ніби й схожий на людину. Ну й нікчема». Райдер похитнувся і мало не впав, але від бренді його обличчя трохи порожевіло, і він сів, злякано дивлячись на свого обвинувача. «У моїх руках усі відомості про злочин і всі потрібні мені докази. Отже, вам треба розповісти мені зовсім небагато. Проте все щиро і до кінця, щоб картина була повна. Звідки ви довідались, Райдере, що цей голубий камінь належить графині Моркар?» «Мені розповіла про нього Катрін Кюсек», – відповів той хрипко. «Знаю, покоївка її ясновельможності. Спокуса легко розбагатіти виявилась сильнішою від вас, як це вже не раз траплялося із кращими за вас людьми. І ви були не надто розбірливі в засобах. Мені здається, Райдере, з вас вийшов би добрячий негідник. Ви знали, що той чоловік, паяльщик Хорнер, брав колись участь у якомусь подібному до цього злочині. Отже, підозра в першу чергу впаде на нього. До чого ж ви вдаєтеся,
Ви дещо робите в кімнаті графині, ви і ваша співучасниця Кусек, і влаштовуйте так, аби послали саме по Хорнера. А потім, коли він закінчив роботу і пішов, ви взяли з скриньки камінь, зняли тривогу і бідолаху заарештували. Після цього ви... Райдер раптом сповз на килим, обхопив коліна мого друга. «Благаю вас, пожалійте мене!» – скрикнув він. «Подумайте про мого батька, про матір. Вони цього не переживуть. Я ніколи більше цього не робитиму. Присягаюсь. Я заприсягнусь у цьому на Біблії. О, не передавайте справи до суду. Благаю вас, не передавайте!» «Ану геть назад у крісло!» – невблаганно звелів Холмс. «Зараз ви ладні валятися в ногах, але про бідолаху Хорнера не подумали, відправляючи його на лаву підсудних за злочин, про який він навіть не знав». «Я втечу, містере Холмсе, я покину Англію, сер. Тоді звинувачення проти нього втратять силу». «Про це ми ще поговоримо. А зараз ми хочемо послухати правду про другий акт. Як потрапив камінь у гуску, і як потрапила гуска на базар. Розкажіть про це, нічого не приховуючи, бо це для вас єдина надія на порятунок». Райдер облизав пересохлі губи. Я розповім усе, як було. Коли Хорнера заарештували, я подумав, що найкраще для мене негайно винести камінь, бо поліції могло першої ліпшої миті спасти на думку обшукати мене і мою кімнату. В готелі для каменя не було надійного місця. Я вийшов, немов би в службовій справі, і подався до своєї сестри. Вона одружена з чоловіком на ім'я Оукшот і мешкає на Брікстон-Роуд, де вирощує птицю на продаж. По дорозі кожний стрічний здавався мені поліцейським або детективом, і хоч вечір був холодний, піт весь час заливав мені очі, поки я йшов на Брікстон-Роуд. Сестра спитала мене, що трапилось і чому я такий блідий, а я відповів, що схвильований крадіжкою в готелі коштовного каменя. Потім я подався на заднє подвір'я, запалив люльку і почав міркувати, як бути далі. У мене є приятель на ім'я Моцлі, котрий збився з пуття і нещодавно вийшов з Пентонвільської тюрми. Одного разу ми зустрілися з ним і розговорилися про злодійські звичаї та про те, як злодії збуваються краденого. Я знав, що він мене не продасть, бо мені було дещо відомо про нього, тож я надумав поїхати просто в Кілбурн, де він живе, і порадитись з ним. Він підказав мені, як обернути камінь на гроші, але яким чином добратися до нього, не наражаючись на небезпеку. Я пам'ятав ті тортури, що їх зазнав, вийшовши з готелю. Першої ліпшої миті мене могли схопити, обшукати і знайти камінь у жилетній кишені. Я стояв, прихилившись до стіни, дивився на гусей, що перевальцем ходили біля моїх ніг, і раптом мені сяйнула ідея, як я можу обвести навколо пальця найкращого в світі детектива. Кілька тижнів тому сестра сказала, щоб я вибрав собі на Різдво гуску. І я знав, вона завжди дотримує слова. А що як узяти гуску зараз і в ній донести камінь до Кілбурна? На подвір'ї стояла якась повітка, туди я загнав гуску, гарну, здорову гуску, білу з чорною смужкою на хвості. Я впіймав її, розкрив їй дзьоба і запхав якомога глибше у горло каменя. Гуска ковтнула, і я відчув, як камінь пройшов у воло. Проте гуска пручалася, била крильми, тому вийшла сестра дізнатися, що трапилось. Я обернувся, аби відповісти на її запитання, а клята гуска вирвалася в мене з рук і побігла до інших гусей.
Що ти робив з гускою, Джеймсе? Спитала сестра. Ти казала, що даси мені на Різдво птаха, то я й дивився, який жирніший. О, для тебе ми вже відібрали гуску. Ми її так і звемо Джеймсова гуска. Ота, велика біла. Всього в мене 26 гусей. Одна тобі, одна для нас і 2 дюжини на продаж. Спасибі, Мегі, відповів я, але коли тобі однаково, я хотів би мати ту, яку тільки що тримав у руках. То я на добрих 3 фунта важче, сказала сестра. Ми спеціально для тебе її вигодовували. Пусти, я хочу цю, зараз і заберу. Ну, як хочеш, погодилась сестра, трохи образившись. То яку ти візьмеш? Оту білу, з чорною смужкою на хвості. Он вона, посеред табуна. Добре, ріж її й забирай. Я так і зробив, містере Холмсе, і поніс гуску в Кілбурн. Там я розповів своєму приятелеві про все, що зробив. Він такий чоловік, з яким можна говорити відверто. Він реготав, як навіжений. Потім ми взяли ніж і розрізали гуску. Серце в мене так і похололо, коли я побачив, що каменя немає. І я збагнув. Трапилась якась жахлива помилка. Я кинув гуску і прибіг назад до сестри на заднє подвір'я. Гусей там не було. Де гуси, Мегі? Закричав я. У торговця? В якого торговця? Брекінджера, з Ковенгарден. А поміж гусей була ще одна з чорною смужкою на хвості, спитав я. Така сама, як я взяв. Так, Джеймсе, із смугастими хвостами було 2 гуски. Я завжди їх плутала. Тут я, звичайно, все зрозумів і щодуху побіг до цього Брекінріджа. Але він уже продав усіх гусей і відмовився сказати кому. Та ви самі чули. Він кілька разів так мені відповідав. Сестра думає, ніби я збожеволів. Часом мені здається, що вона каже правду. І от тепер на мені лежить тавро злодія. А я ж навіть не доторкнувся до багатства, заради якого занапастив себе. Ой, я нещасний, ой, нещасний. Він затулив руками обличчя і заридав. Запала довга мовчанка, порушувана лише тяжкими зітханнями Райдера та розміреним постукуванням Холмсових пальців по столу. Потім мій друг рвучко підвівся і відчинив двері. «Забирайтесь геть!» – промовив він. «Що, сер? О, хай благословить вас небо!» «Ні слова більше! Забирайтесь геть!» Повторювати не довелося. Райдер кинувся з кімнати, на сходах залунали його кроки, внизу грюкнули двері, і з вулиці долинув тупіт. Чоловік біг. «Кінець з кінцем, Вотсоне», – мовив Холмс, простягаючи руку по свою глиняну люльку. «Поліція не наймала мене виправляти свої помилки. Якби Хорнерові щось загрожувало, тоді інша річ, але тепер Райдер не може дати проти нього свідчень, і звинувачення виявиться безпідставним. Я розумію, що попускаю злочинцеві, але, можливо, тим я рятую його душу. Цього хлопця на слизьке вже не потягне, бо він наляканий до краю. Якщо його зараз запроторити в тюрму, то він стане запеклим злочинцем на все життя. Крім того, тепер свято, треба прощати. Життя зіткнуло нас із дуже дивною химерною загадкою. Розв'язати її – це вже винагорода. Коли ваша ласка, докторе, то подзвоніть, і ми зараз займемося іншим розслідуванням. Головне в якому те, що ми теж матимемо справу із птахом. Адже на обід у нас
Вальдшнеп. Дияволова нога. Беручись час від часу за поповнення своїх нотаток про деякі дивні події і цікаві спогади, пов'язані з моєю тривалою і близькою дружбою з Шерлоком Холмсом, я постійно стикався з труднощами, що їх спричинила властива йому нелюбов до всякої гласності. Його похмурі і несхильні до марнославства натурі були неприємні галасливі похвали, і після успішного завершення чергової заплутаної справи він найбільше розважався тоді, коли, приписавши всі свої заслуги якому-небудь поліцейському служаці, слухав з глузливою усмішкою гучний хор поздоровлень, спрямованих явно не за адресою. І аж ніяк не брак цікавого матеріалу, а саме така поведінка мого друга й зумовила те, що впродовж кількох останніх років я так мало публікував свої нотатки. Адже для мене участь у деяких його пригодах завжди була честю, і це покладало на мене обов'язок бути обачним і стриманим. Тож уявіть собі моє безмежне здивування, коли минулого вівторка я одержав від Холмса телеграму. Він ніколи не надсилав листів, якщо можна було обійтися телеграмою, такого змісту. Чому б не розповісти публіці про корнуольський жах, найдивовижніший випадок з усіх, який я будь-коли розплутував? Не знаючи, що саме змусило Холмса згадати про той випадок, і не розуміючи, яка забаганка спонукала його висловити бажання, щоб я розповів про ту подію, але, побоюючись, що Холмс передумає, і надійшли ще одну телеграму із забороною робити це, я негайно розшукав нотатки з точними подробицями тієї справи і ось пропоную читачам свою розповідь. Навесні 1897 року залізне здоров'я Холмса від постійної тяжкої праці, до того ж надзвичайно виснажливої, помітно похитнулось. Причому становище ускладнювалося тим, що він зовсім на це не зважав. У березні лікар Мур Едер із Харлі-стріт, який познайомився з Холмсом за досить драматичних обставин, про це я, можливо, колись іще розповім, категорично заявив, що знаменитому детективу необхідно відкласти всі справи і робити тільки одне – відпочивати, якщо він не хоче підупасти на силі остаточно. Стан власного здоров'я ніколи Холмса особливо не турбував, але під загрозою того, що він взагалі не зможе займатися своєю роботою, мій друг змушений був докорінним чином перемінити обстановку. Отож ранньої весни того року ми опинилися вдвох у маленькому будиночку поблизу бухти Полду в найдальшому кінці Корнуольського півострова. Це була своєрідна місцевість, і вона неабияк імпонувала похмурому настроєві Холмса. З вікон нашого будиночка, що високо стояв на зеленому мисі, ми могли оглядати все лиховісне півколо затоки Маунтс-Бей, цю споконвічну смертельну пастку для вітрильників, оточену чорними скелями і підводними рифами, на яких знайшла смерть безліч моряків. Під час північного вітру затока була спокійною,
захищеної від бур, і вабила своїм затишком гнані штормом кораблі, обіцяючи їм сховок і можливість перепочити. Та раптом з південного заходу з ревиськом налітав ураган, зривав корабель з якорів, кидав його на найвітряний берег, і серед піньових бурунів розпочиналась остання битва. Досвідчені моряки обминають це лихе місце 10-ю дорогою. Суходіл по другий бік нашого будинку справляв таке саме безрадісне враження, як і море. Це була горбкувата, сірувато-коричневого кольору безлюдна рівнина, поросла вересом, і лише де-не-де виднілися церковні вежі, які вказували на те, що там чи там притулилось яке-небудь старовинне сільце. Всюди можна було натрапити на слід якогось племені, що давним-давно вимерло, але залишило по собі, як свідчення свого існування, химерні кам'яні пам'ятники і високі неправильної форми могили з попелом спалених покійників, а також цікаві земляні споруди, що невиразно промовляли про доісторичні битви. Таємнича чарівливість цієї місцевості, лиховісні привиди забутих племен знайшли відгук в уяві мого друга, і він більшу частину свого часу проводив у прогулянках і самотніх роздумах на порослих вересом пустощах. Холмса зацікавила також стародавня корнуольська мова, і, наскільки я пам'ятаю, він поділяв ту думку, ніби ця мова споріднена з халдейською, і в основному запозичена у фінікійських купців, що приїздили сюди по олову. Він виписав поштою купу книжок з філології і вже збирався був засісти за розробку цієї тези, коли раптом, на превеликий мій жаль і його щиру радість, доля зробила нас причетними до справи куди важливішої, таємничої і цікавішої, ніж будь-яка з тих, через які ми залишили Лондон. Наше тихе мирне життя, здоровий відпочинок було несподівано порушено, і ми опинились у вирі подій, що збудило неабияке хвилювання не тільки в Корнуолі, але й у всій Західній Англії. Можливо, дехто з читачів пам'ятає про те, що тоді називали «корнуольським жахом», хоч до лондонської преси про цю справу дійшли вкрай уривчасті відомості. І ось тепер, через 13 років, настав час повідомити справжні подробиці того незбагненного випадку. Я вже казав, що нечисленні церковні вежі вказували на села, розкидані в цій частині Корнуолу. Найближчим до нас було сільце Тріденікс-Уолес, де хатки сотні другої його мешканців густо тулились довкола старовинної, порослої мохом церкви. Священник цієї парафії, містер Раундхей, захоплювався археологією, і на цьому ґрунті Холмс з ним і познайомився. Це був чоловік років за 40, опасистий, привітний, що добре знав як тамтешні місця, так і своїх парафіян. Одного разу він запросив нас до себе на чашку чаю, і ми познайомились у нього з містером Мортімером Трідженісом, заможним чоловіком, який збільшував мізерні прибутки священника, наймаючи в його великому і безладно спланованому будинку кілька кімнат. Самотній священник був радий цьому, хоч і не мав нічого спільного із своїм пожильцем, худорлявим брюнетом в окулярах, таким сутулим, що на перший погляд він видавався справжнім горбанем. Пам'ятаю, за час нашого короткого візиту священник справив на нас враження неабиякого балакуна. Зато його пожилець був на диво мовчазний, сумний і заглиблений у себе. Він сидів, дивлячись кудись убік, і, певно, обмірковував свої власні справи. І от у вівторок, 16 березня,
Коли ми сиділи й курили в своїй маленькій вітальні, готуючись після сніданку до щоденної прогулянки Вересовою рівниною, до нас раптом вбігли священник і його квартирант. «Містере Холмсе!» – схвильовано вигукнув священник. «Цієї ночі сталася жахлива трагедія. Такого ще не було. Мабуть, нам послало вас саме провидіння, бо у всій Англії ніхто нам зараз так не потрібний, як ви». Я кинув на набридлого священника не дуже доброзичливий погляд, але Холмс вийняв з рота свою люльку і насторожився, мов старий гончак, що почув мисливське тюкання. Він жестом запросив їх сісти, і наші нетерплячі й збуджені відвідувачі опустились на диван. Містер Мортімер Трідженіс володів собою більше, ніж священник, але судорожно посмикування його рук і блиск темних очей показували, що хвилюється він аж ніяк не менше. «Хто розповідатиме, ви чи я?» – спитав він у священника. «Оскільки відкриття, хай яке воно є, зробили ви, а священник дізнався про все від вас, то, мабуть, ви й розповідаєте», – зауважив Холмс. «Мабуть, спочатку буде краще сказати кілька слів мені», – промовив священник, «і тоді ви вирішите, слухати вам подробиці від містера Трідженіса чи негайно поспішити на місце таємничої події. А трапилось ось що. Рух провів учорашній вечір у товаристві своїх братів Оуена та Джорджа і сестри Бренди в їхньому домі в Тріденік-Уорта, що неподалік старого кам'яного хреста на Вересовому пустищі. Він пішов від них на початку 11-ї, а вони здорові, веселі і далі грали в карти. Сьогодні вранці ще до сніданку містер Трідженіс, наш друг встає дуже рано, пішов прогулятись у бік будинку своїх родичів, і тут його наздогнав екіпаж лікаря Річардса, який пояснив, що за ним терміново послали з Тріденік-Уорта. Містер Трідженіс природно поїхав з ним. Прибувши туди, вони побачили жахливу картину. Обидва брати і сестра були за столом на тих самих місцях, де й тоді, коли містер Мортімер Трідженіс від них пішов. Перед ними ще лежали карти, але свічки геть догоріли. Сестра лежала в кріслі, а по обидва боки від неї сиділи й нестямно реготали, співали та кричали брати. Обидва вони зсунулися з глузду. У всіх трьох, і мертвої жінки, і в збожеволілих чоловіків, на обличчях застиг дикий переляк, гримаса жаху, на яку було страшно дивитись. Проте не було ніяких ознак присутності когось стороннього, якщо не брати до уваги місіс Портер, старої куховарки й економки, яка заявила, що вона всю ніч міцно спала і нічого не чула. Нічого не вкрадено, все лишилося на своїх місцях, і абсолютно незрозуміло, чого вони перелякались такою мірою, що жінка померла, а двоє здорових чоловіків втратили розум. Ось така в двох словах, містере Холмсе, ситуація, і якщо ви допоможете нам розібратись у всьому цьому, то зробите велике діло. Я ще сподівався якось переконати свого друга не порушувати відпочинку, задля якого ми сюди приїхали, та одного погляду на Холмсове зосереджене обличчя і насуплені брови було досить, щоб зрозуміти, всі мої умовляння будуть марні. Якийсь час Холмс мовчав, поринувши в роздуми про цю дивовижну драму, що збурила наше тихе життя. «Я візьмусь за цю справу», – нарешті мовив він. «Усе свідчить про те, що цей випадок може виявитись винятковим. А ви самі там були, містере Раундхею?» «Ні, містере Холмсе, як тільки містер Трідженіс розповів мені про нещастя, ми зразу ж поспішили сюди, щоб порадитись з вами. А чи далеко
дім, де сталася ця неймовірна трагедія? Звідси близько милі. Тоді підемо разом. Але спочатку, містере Мортімере Трідженісе, я хочу поставити вам кілька запитань. Весь цей час пожилець священика мовчав, проте я помітив, що він хвилюється, навіть більше, ніж балакучий і метушливий священик, хоч і намагається тримати себе в руках. Обличчя його сполотніло й спотворилось, неспокійний погляд не відривався від Холмса, а тонкі руки нервово стискались. Коли священик розповідав про жахливе нещастя, що спіткало родичів його пожильця, зблідлі губи Трідженіса тремтіли, а в очах, здавалося, відзеркалюється вся страхітлива картина. «Питайте, про що хочете, містере Холмсе?» – охоче відгукнувся він. «Тяжко про це говорити, але я скажу вам усе, що знаю. Розкажіть мені про вчорашній вечір. От, містере Холмсе, як уже говорив містер Раунхей, ми разом повечеряли, і тоді мій старший брат Джордж запропонував зіграти партію у віст. Ми сіли за карти близько 9-ї години. Було 10:45, коли я встав, щоб іти додому. Вони залишались за столом, і всі були дуже веселі. А хто замкнув за вами двері? Міс Портер уже лягла спати, і мене ніхто не проводжав. Вхідні двері я замкнув за собою сам. Вікно кімнати, де вони сиділи, було зачинено, але штори не опущено. Сьогодні вранці двері й вікно мали такий самий вигляд, що й учора. Тому немає підстав думати, ніби в будинку побував хтось чужий. І все ж таки мої брати збожеволіли від страху, а Бренда лежала мертва, її голова звісила через бильце крісла. До кінця своїх днів не забути мені цієї картини. Факти, викладені вами, вельми цікаві, мовив Холмс, але наскільки я вас розумію, ви не можете запропонувати нічого, що могло б їх пояснити? Це якась чортівня, містере Холмсе. Так, чистісінька чортівня, вигукнув містер Трідженіс. Тут не обійшлося без нечистої сили. Щось проникає в кімнату, і люди втрачають розум. Чи здатна викликати такий жах людина? Коли те, що сталося, поза межами людських можливостей, сказав Холмс, то, боюсь, і мені буде не під силу розгадати цей випадок. Однак, перш ніж погодитись з вашою версією, ми повинні перевірити всі природні пояснення. Що ж до вас, містере Трідженісе, то, як я розумію, ви не мирили з ріднею, бо жили окремо, правда? Так воно й було, містере Холмсе, хоч усе вже минулось. Колись нашій родині належали олов'яні копальні в Редруті, але потім ми продали їх і, діставши можливість жити, не турбуючись про завтрашній день, виїхали звідти. Не буду заперечувати, що ми трохи посварились, коли ділили гроші, і на якийсь час це нас віддалило, але потім ми одне одного простили, все забулось, і ми знову зробились найкращими друзями. А тепер вернімось до подій учорашнього вечора, які ви провели всі разом. Чи не пригадуєте ви чогось такого, що могло б пролити хоч трохи світла на цю трагедію? Подумайте гарненько, містере Трідженісе, будь-яка дрібниця може мені допомогти. Ні, сер, нічого не пригадую. Ваші родичі перебували в своєму звичайному настрої. Так, настрій у них був навіть гарний. Чи не були вони людьми нервовими?
Чи не з'являлося у них такого відчуття, ніби їм загрожує небезпека? Ні, ніколи. І ви нічого більше не можете додати, щоб допомогти мені? Мортімер Трідженіс якийсь час про щось напружено думав. «Ось що я пригадав», – мовив він нарешті. «Коли ми грали в карти, я сидів до вікна спиною, а Джордж, мій партнер, обличчям до нього. І от один раз я помітив, що брат пильно вдивляється через моє плече. Я теж обернувся і подивився туди, куди й він. Штори ще не було опущено, і хоч вікно вже зачинили, я розгледів кущі на газоні, і на мить мені здалося, ніби між них щось рухається. Я навіть не зрозумів, людина то чи тварина, але подумав уголос, що там хтось є. І коли я спитав Джорджа, куди він дивиться, він відповів, що йому теж так здалось. Оце і усе, що я можу вам сказати. І ви не вийшли подивитись? Ні, ця дрібниця видалась мені не вартою уваги. Отже, йдучи від них, ви не перечували ніякого лиха? Ніякісінького. Мені не зовсім зрозуміло, як ви так швидко почули новину про нещастя. Я встаю рано, і, як правило, перед сніданком гуляю. Сьогодні вранці, тільки но я вийшов з дому, мене наздогнав у своєму екіпажі лікар. Він сказав, що стара місіс Портер прислала по нього хлопця і просить його негайно прибути до неї. Я вскочив в екіпаж, сів поряд із лікарем, і ми поїхали. Приїхавши, ми зразу ж кинулись до тієї жахливої кімнати. Свічки й вогонь у каміні, очевидно, давно вже погасли, і мої брати до самого світанку сиділи в темряві. Лікар сказав, що Бренда померла не менше, як 6 годин тому. Ніяких слідів насильства. Вона сиділа в кріслі, перехилившись через бильце, і обличчя в неї було спотворене лютим жахом. Джордж і Оуен то співали уривки з різних пісень, то бурмотіли щось нерозбірливе, немов 2 великі мавпи. От дивитись на це було жахливо. Я не міг цього витримати, а лікар став білий, мов крейда. Він аж знепритомнів і впав у крісло. Добре, що нам не довелось доглядати за ним, як за хворим. Неймовірно, просто неймовірно, промовив Холмс, підводячись і беручи капелюха. Як на мене, то найкраще зараз, не гаючись, іти в Трідденік Оорта. Мушу признатись, мені не часто випадало стикатися з випадком, який на перший погляд здавався б таким незбагненним. Того ранку ми мало просунулись у своїх розслідуваннях, проте їх початок затьмарила подія, що справила на мене найгнітючіше враження. Ми йшли до місця трагедії з вивистим сільським путівцем. Почувши торохтіння карети, що наближалася до нас, ми зійшли на узбіччя, щоб пропустити її. І от коли карета порівнялася з нами, я на мить побачив за зачиненим віконцем страхітливо спотворене, з вишкіряними зубами обличчя, що глянула на нас палаючими очима. Ці непорушні очі, зціплені зуби промайнули повз нас, мов жахне видіння. «Мої брати!» – вигукнув Мортімер Трідженіс, блідий як смерть. «Їх везуть у Хелстон». Ми, зціпенівши, провели поглядом карету, що котила путівцем, потім знову рушили до лиховісного будинку. Це була велика і світла оселя,
швидше віла, ніж котедж, з чималим садом, де завдяки м'якому корнуольському клімату повітря вже було напоєне запахом весняних квітів. У цей сад і виходило вікно вітальні, а через нього, як запевняв Мортімер Трідженіс, і проникла нечиста сила, сама поява якої затьмарила розум тих, хто там перебував. Перш ніж зійти на ганок, Холмс повільно й замислено пройшовся доріжкою перед будинком і поміж квітників. Пам'ятає, він так поринув у свої думки, що спіткнувся об поливальницю і перекинув її, заливши водою і доріжку, і наші ноги. В домі нас зустріла літня корнуольська економка місіс Портер, яка з допомогою молоденької дівчини піклувалась про задоволення потреб своїх хазяїв. Економка радо відповідала на всі Холмсові запитання. Ні, вночі вона нічого не чула. Так, її хазяї останнім часом перебували в чудовому настрої. Вона ніколи не бачила раніше, щоб вони були такі веселі й задоволені. Вона зомліла від жаху, коли увійшла вранці до кімнати і побачила за столом таке страхітливе товариство. Прийшовши до тями, вона навстіж відчинила вікно, щоб пустити вранішне повітря, а тоді вибігла на дорогу, звідки послала фермерського хлопця по лікаря. Якщо ми хочемо подивитись, то хазяйка лежить на горі у своїй спальні. 4 здоровенних санітарів ледве запхали братів у карету для божевільних. Сама вона не залишиться в цьому домі й на день. Сьогодні ж пополудні поїде до своїх родичів у Сент-Айвс. Ми піднялися сходами нагору й оглянули тіло. Міс Бренда Трідженіс була надзвичайно вродлива, дарма що стояла вже на порозі зрілого віку. Навіть після смерті її смагляве, з тонкими рисами обличчя було прекрасне, хоч його й спотворив вираз передсмертного жаху. Із спальні ми спустилися у вітальню, де й сталася уся ця дивовижна трагедія. В каміні лежала зола від деревного вугілля, що зітліло вночі. На столі стояло 4 недогарки свічок та валялись розкидані карти. Стільці відсунули під стіну, але інших предметів ніхто не чіпав, і зночі ніщо не змінилось. Холмс легкою швидкою ходою пройшовся по кімнаті. Він сідав на стільці, пересував їх і розставляв так, як вони стояли ввечері. Він прикидав, чи велику частину саду видно з різних місць. Тоді обстежив підлогу, стелю й камін, та я ні разу не помітив ні раптового зблиску в його очах, ні міцно стулених губ, добре знайомих мені ознак того, що в суцільній темряві для нього засвітився тьмяний вогник надії. «Навіщо розпалювали в каміні вогонь?» – спитав він. «Чи навесні вони завжди топили в такій невеликій кімнаті?» Мортімер Трідженіс пояснив, що ввечері було холодно й вогко, з цієї причини, коли він прийшов, і затопили камін. «Що ви збираєтеся робити далі, містере Холмсе?» – запитав він. Мій друг посміхнувся і поклав свою долоню на мою руку. «Знаєте, Вотсоне», – мовив він, – «мені, мабуть, знову доведеться взятися за люльку і отруюватись тютюном, хоч ви досить часто і справедливо засуджували цю погану звичку. З вашого дозволу, джентльмени, ми повернемось додому, оскільки я не розраховую, що на очі нам потрапить тут ще щось нове. Я всебічно проаналізую всі відомі мені факти, містере Трідженісе, і якщо мені на думку не спаде варта уваги ідея, я обов'язково
повідомлю про це вас і священника. А поки що дозвольте попрощатись». Повернувшись до нашого будинку біля бухти Полду, Холмс довго й зосереджено мовчав. Він сидів у кріслі, підібгавши під себе ноги, і в хмарі голубуватого тютюнового диму ледве проступало його худорляве аскетичне обличчя. Брови насуплені, чоло перетнула глибока зморшка, погляд відсутній. Нарешті він відклав люльку й схопився на ноги. «Нічого не виходить, Вотсоне», – розсміявся він. «Ходімо краще погуляємо біля скель та пошукаємо крем'яні наконечники для стріл. Знайти їх значно легше, ніж ключ до цієї загадки. Силувати мозок до праці, коли немає достатнього матеріалу, все одно, що вмикати на повну потужність мотор. Він розлетиться на шматки. Морське повітря, сонце й терпіння – ось що нам потрібно, Вотсоне, а все інше прийде само собою. А тепер спокійно обміркуємо наше становище, провадив він далі, коли ми йшли стежкою над урвищем. Давайте-но міцно триматися того, що ми таки знаємо, хоч це й дрібниці, щоб потім, коли з'являться нові факти, можна було зразу поставити їх на належне місце. Домовимося, по-перше, що ніхто з нас не припускає можливості втручання в людські справи диявола. Викиньмо все це з голови. Так, чудово. Тепер перед нами залишилось 3 особи, які тяжко потерпіли від свідомої або несвідомої людської дії. Це безперечно. Далі, коли це трапилось? Якщо вірити містеру Мортімеру Трідженісу, то, очевидно, зразу по тому, як він пішов. Це дуже важливий момент. Припустимо, все відбулось за кілька хвилин після того, як він вийшов із кімнати. Карти лежать на столі. Як правило, хазяї в такий час уже лягають спати, але вони все ще сидять, навіть не відсувають стільців. Отже, повторюю, подія сталася зразу ж, як тільки містер Мортімер Трідженіс зачинив за собою двері і аж ніяк не пізніше 11 години вечора. Другий, очевидний крок, який нам треба зробити, це простежити, наскільки можливо, куди подався Мортімер Трідженіс, вийшовши з кімнати. Це зовсім не складно. І його дії, наче, поза всякими підозрами. Ви добре знаєте мої методи і, безперечно, здогадались, що досить таки незграбна хитрість із поливальницею знадобилась мені для того, щоб мати чіткіший відбиток його черевиків. На мокрому піску слід вийшов чудовий. Учора ввечері, як ви пам'ятаєте, теж було вогко, і я, маючи готовий зразок, легко зміг знайти сліди Мортімера Трідженіса серед інших і простежити його шлях. Судячи з усього, він швидко пішов до будинку священника. Отже, якщо Мортімер Трідженіс зникає із сцени, а гравцям у карти заподіює лиха інша особа, що знаходиться поза будинком, то як ми можемо встановити, хто це був і як йому вдалося так усіх нажахати? Місіс Портер відпадає. Вона явно нешкідлива. Чи є які-небудь докази того, що хтось підкрався до вікна в сад і в який спосіб так перелякав людей за столом, що вони втратили розум? Єдине, що ми маємо, це твердження самого Мортімера Трідженіса, який сказав, ніби його брат помітив за вікном якийсь рух. Це, безумовно, заслуговує на увагу.
оскільки вночі йшов дощ, небо облягли хмари й було темно. Той, хто хотів перелякати картярів, повинен був притулитись обличчям до шибки, щоб його помітили. А під вікном квітник завширшки 3 фунти, і на ньому жодного відбитка чиєї-б-то не було ноги. Важко уявити, як людина, що була на дворі, змогла справити на товариство таке жахливе враження. До того ж ми не бачимо обґрунтованих мотивів такого дивного вчинку. Тепер ви розумієте, які перед нами труднощі, Вотсоне? Ще пак, переконано відповів я. І все ж таки, якби в нас хоч трохи побільшало матеріалу, ми б довели, що їх можна подолати, сказав Холмс. По-моєму, у ваших багатющих архівах, Вотсоне, чимало майже таких самих заплутаних випадків. А зараз відкладімо цю справу, поки не надійдуть більш точні відомості. Решту ранку я пропоную присвятити пошукам неолітичної людини. Здається, вже казав про виняткову здатність мого друга цілком відключатись від своїх навіть найнав'язливіших думок, але я ніколи не дивувався з цього більше, ніж того весняного ранку в Корнуолі, коли він 2 години поспіль розмірковував уголос про кельтів, крем'яні наконечники, різні череп'я так безтурботно, наче йому зовсім не треба було розплутувати зловісну таємницю. І тільки повернувшись пополудні додому, ми побачили, що нас чекає відвідувач, і це ж зразу нагадало нам, чим ми маємо займатись. Ні я, ні Холмс не потребували пояснень, хто цей відвідувач. Величезна статура, обвітрене все в глибоких зморшках обличчя, палаючі очі, орлинний ніс, майже біла голова, що мало не діставала стелі, золотава борода, що взялась сивиною навколо губів, і незмінна сигара – всі ці прикмети були добре відомі і в Лондоні, і в Африці, і могли належати тільки одній видатній людині, докторові Леону Стерндейлу, великому мисливцеві на левів і мандрівникові. Ми чули, що він перебуває десь у цих краях, і раз чи два бачили здаля на вересових пустищах його високу постать. Проте він не виявляв бажання познайомитися з нами, нам таке теж не спадало на думку, бо було чудово відомо, що саме любов до самотності спонукає його більшу частину часу між подорожами проводити в маленькому будиночку, схованому в лісі біля Бітчемп Ераймс. Там він і мешкав, у цілковитій самотині, оточений книжками і географічними картами, сам вів своє нехитре господарство і зовсім не цікавився сусідами. Через це мене дуже здивувала нетерплячість, з якою він розпитував Холмса, чи пощастило тому розгадати хоч що-небудь у цій таємничій справі. «Поліція зайшла в безвихідь», – сказав він, – «але, можливо, ваш багатий досвід підкаже яке-небудь розумне пояснення. Я хочу лише одного, щоб ви довірилися мені, тому що часто, навідуючись сюди, я добре познайомився з родиною Трідженісів. По лінії моєї матері, яка народилась тут, у Корнуолі, вони навіть доводяться мені родичами, і їхня страшна доля природно просто приголомшила мене. Повинен сказати вам, що я вирушив до Африки і був уже в Плімуті, коли сьогодні вранці до мене дійшли новини про тутешні події. Я негайно повернувся сюди, щоб допомогти розслідуванню». Холмс звів брови. «Ви пропустили через це свій пароплав?»
Поїду наступним. О, це справжня дружба. Я ж сказав, що ми родичі. Так, по материнській лінії. Ваш багаж був уже на борту? Не весь. Більша частина була ще в готелі. Розумію. Але ж не могла ця новина попасти в ранкові плімутські газети. Ні, сер. Я одержав телеграму. Дозвольте спитати, від кого? На похмурому обличчі мандрівника промайнула тінь. Ви надто цікаві, містер Холмсе. Такий мій обов'язок. З видимим зусиллям доктор Стерндейл прибрав спокійного вигляду. Не маю підстав приховувати це від вас, сказав він. Телеграму, з якої я про все довідався, надіслав мені містер Раундхей, священник цієї парафії. Дякую, мовив Холмс. А що стосується вашого запитання, яке ви поставили мені на початку розмови, то можу сказати, що цей випадок мені ще не зовсім зрозумілий. Але я сподіваюсь дійти деяких висновків. Оце поки що й усе. Ви не могли б мені сказати, чи маєте якісь конкретні підозри? Ні, на це я відповісти не можу. Тоді я просто змарнував час. І затримуватись тут далі не бачу потреби. Мій мандрівник покинув наш будинок у припоганому настрої. Через 5 хвилин потому пішов кудись і Холмс. Його не було аж до вечора, і коли він повернувся, стомлений, з потемнілим обличчям, я зрозумів, що він не дуже просунувся в своєму розслідуванні. На нього чекала телеграма. Він прочитав її і кинув у камін. «Це з Плімута, Вотсона, з готелю», – сказав він. Я довідався у священника, як він називається, і телеграфував туди, щоб переконатись у правдивості слів доктора Леона Стерндейла. Він справді провів там минулу ніч, частина його багажу справді рушила в Африку, а сам він повернувся сюди, щоб бути присутнім під час розслідування. Що ви про це думаєте, Вотсоне? Що його дуже цікавить ця справа? Так, дуже цікавить. Ось нитка, за яку ми ще не вхопились, і вона й може допомогти нам розплутати весь клубок. Вище голову, Вотсоне, я впевнений, як ніколи, що матеріалу в нас побільшає, а коли це трапиться, ми швидко подолаємо всі труднощі. Тоді я й на гадці не мав, що слова Холмса справляться так швидко, а дивний і зловісний поворот у розвитку подій спрямує наше розслідування в зовсім іншому напрямку. Вранці я саме голився біля вікна, коли раптом почув цокіт кінських копит і, глянувши крізь шибку, побачив, що по дорозі чвалом мчить бідарка. Вона повернула до нашого будиночка, на землю вистрибнув священик і щодуху кинувся до дверей садовою доріжкою. Холмс був уже одягнений, і ми поспішили вниз йому назустріч. Від хвилювання наш гість не міг вимовити й слова, але кінець кінцем, судорожно ковтаючи повітря і заклинаючись, прокричав: «На нас напосівся диявол, містере Холмсе! Моя нещасна парафія під владою диявола! Сам сатана оселився там, у нього в руках!» Він аж пританцьовував від збудження, і це було б смішно, якби не його сіріли обличчя й безтямні очі. Нарешті він вигукнув жахливу новину: «Містер Мортімер Трідженіс помер сьогодні вночі, точнісінько так, як його сестра». Холмс, сповнений енергії, миттю схопився на ноги. «Для нас вистачить місця у вашій бідарці?» «Так, тоді, Вотсоне, поснідаємо пізніше. Містер Раундхай,
Ми готові їхати швидше, поки там ніхто не похазяйнував. Трідженіс займав у будинку священника 2 наріжні кімнати, розташовані одна над одною на 1-му і 2-му поверсі. Внизу була простора вітальня, на горі спальня. Під самими вікнами майданчик для гри в крокет. Ми прибули раніше за лікаря й поліцію, тому до кімнат ще ніхто не заходив, і все було на своїх місцях. Дозвольте мені точно описати сцену, яку ми побачили того туманного березневого ранку. Вона так глибоко закарбувалася у моїй пам'яті, що мені не забути її до віку. Повітря в кімнаті було неймовірно задушливе. Служниця, що йшла попереду нас, широко розчинила вікно, бо інакше дихати було б зовсім неможливо. Частково це пояснювалося, мабуть, тим, що посеред столу ще чаділа лампа. Відкинувшись на спинку крісла, за столом сидів мертвий Трідженіс. Його ріденька борідка стирчала вперед, окуляри вилізли на лоб, а худе смагляве лице, повернуте до вікна, було спотворене тим самим виразом жаху, який ми бачили на обличчі його покійної сестри. Зведені судомою руки й ноги, скарлючені пальці свідчили про те, що помер він у пароксизмі страху. Небіжчик був одягнений, але з деяких ознак ми зрозуміли, що одягався він похапцем. Ми ще раніше переконали, що спав він у своєму ліжку, і з усього було видно, що трагічний кінець настав рано вранці. Побачивши раптову зміну, що сталося з Холмсом, тільки но ми переступили поріг цієї трагічної оселі, неважко було здогадатись, яка бурхлива енергія клекотить у його душі під зовнішньою врівноваженістю. Він миттю напружився і весь перетворився на увагу. Очі його заблищали, обличчя закам'яніло, руки й ноги аж тремтіли від бажання діяти. Він вибіг на майданчик для крокету і вліз назад у вікно. Оббіг вітальню, гайнув у спальню, точнісінько гончак, що зачув лисячу нору. У спальні він швидко роззирнувся довкола і відчинив вікно. Тут, очевидно, його хвилювання дійшло межі, тому що, глянувши вниз, він аж скрикнув. Потім збіг сходами вниз, вистрибнув у розчинене вікно вітальні, упав до лілиць на майданчику для гри в крокет, підхопився і знову вскочив у вітальню. Все це із завзяття мисливця, який по п'ятах женеться за здобиччю. Він якнайдетальніше оглянув звичайнісіньку на вигляд лампу, навіть виміряв її резервуар, потім через лупу скрупульозно обстежив слюдяний абажур, що закривав горішній кінець лампового скла, і, заскріпши з нього трохи кіптяви, сипав її в конверт, а конверт сховав у гаманець. Нарешті, після того, як з'явились лікар і поліція, він жестом підкликав священника, і ми втрьох вийшли на майданчик для гри в крокет. Радий повідомити вас, що моє розслідування виявилось не зовсім марним, зауважив він. Я не можу залишатись тут, щоб обговорювати цю справу з поліцією, але буду вам надзвичайно вдячний, містере Раундхею, якщо ви засвідчите інспекторові мою пошану і звернете його увагу на вікно в спальні та на лампу у вітальні. Взяті окремо, вони наводять на деякі роздуми, а взяті разом майже дають можливість дійти певних висновків.
Якщо інспекторові знадобиться додаткова інформація, буду вельми радий бачити його в нас. Здається мені, Вотсоне, нам краще знайти собі діло в іншому місці. Чи інспектора обурило втручання приватного детектива, чи він уявив, що стоїть на правильному шляху до розкриття злочину, але впродовж наступних 2 днів ми про нього навіть не чули. Протягом цього часу я майже зовсім не бачив Холмса, бо він зранку до вечора десь пропадав. Причому ходив завжди сам і ніколи не казав, де буває, а коли з'являвся вдома, то лише мовчки курив та про щось думав. Проте один експеримент мого друга допоміг мені збагнути напрям його пошуків. Він купив лампу, точнісіньку копію тієї, що горіла в кімнаті Мортімера Трідженіса в ранок його смерті. Наливши в лампу такого самого гасу, як і той, що ним користувались у домі священика, він старанно вирахував, як довго він вигоряє. Другий експеримент Холмса мав більш неприємні наслідки, і я, мабуть, не забуду його ніколи. Ви, безперечно, пам'ятаєте, Вотсоне, звернувся він до мене, що в усіх розмовах, які ми чули про обидва злочини, є спільна деталь. Я маю на увазі те, як впливало повітря кімнат на того, хто перший туди заходив. Пригадуєте, Мортімер Трідженіс, описуючи свій останній візит у дім братів, згадав, що лікар, увійшовши до кімнати, впав у крісло. Невже забули? А я чудово пам'ятаю. А пригадуйте, як місіс Портер, економка, розповідала нам, що їй стало млосно, коли вона зайшла до своїх хазяїв і довелося мерщій відчиняти вікно? Страшна задуха була і в кімнаті Мортімера Трідженіса, хоч служниця розчинила вікно навстіж. Ця служниця, як я пізніше довідався, так занедужала, що аж злягла. Отже, Вотсоне, ви мусите визнати, що це дуже промовисті факти. В обох випадках одне й те саме – отруєне повітря. Також в обох випадках у кімнатах щось горіло. Спочатку камін, потім лампа. Вогонь у каміні запалили, щоб зігрітися. Але лампу було засвічено, це показує кількість вигорілого газу набагато пізніше, після того, як зовсім розвиднілось. Чому? Я твердо переконаний, що між цими 3 речами – горінням, задушливим повітрям і, нарешті, божевіллям або смертю – є певний зв'язок. Тепер зрозуміло чи ні? Та нібито зрозуміло. В кожному разі ми можемо прийняти це за робочу гіпотезу. Припустимо далі, що в обох випадках спалювали якусь речовину, через що повітря набувало невідомих отруйних властивостей. Дуже добре. В першому випадку, в будинку Трідженісів, цю речовину було вкинуто в камін. Тоді вікно було зачинено, але вогонь, природно, майже все виносив у димар. Звідси випливає, що отрута тут повинна була діяти не так сильно, як у другому випадку, коли отруйним випарам ніде було подітись. Та й наслідки підтверджують це. В першому випадку вбито тільки жінку, як істоту більш слабку, а чоловіки тимчасово або назавжди втратили здоровий розум, що є, очевидно, першою стадією дії цього зілля.
В другому випадку отрута спрацювала безвідмовно. Міркуючи так, я зрозуміло сподівався знайти в кімнаті Мортімера Трідженіса залишки цієї речовини. Шукати треба було, в першу чергу, на слюдяному абажурі лампи або на її склі. Там, як і слід було чекати, я побачив товстий шар пухнастої сажі, а по краях смужку брунатного порошку, який не встиг згоріти. Половину цього порошку, ви це бачили, я поклав у конверт. А чому половину, Холмсе? Не в моїх звичках, шановний Вотсоне, ставати на перешкоді поліції. Я залишив їм усі виявлені докази злочину. Отрута чекала їх на абажурі. Їм тільки треба було розкинути розумом, щоб побачити її. Ну, а тепер, Вотсоне, засвітимо нашу лампу. Однак вживемо застережних заходів, відчинимо вікно, аби не допустити передчасної загибелі двох достойних членів суспільства. Та сідайте в крісло коло вікна, якщо, звичайно, ви не відмовляєтеся взяти участь в експерименті, як годилось би вчинити розважливій людині. О, та ви вирішили не відступати, так? Я не помилився вас, Вотсоне. А це крісло я поставлю напроти вашого, щоб ми сиділи обличчям один до одного і були на однаковій відстані від отрути. Двері залишимо напіввідчиненими. Тепер вам зручно спостерігати за мною, а мені за вами, і ми зможемо вчасно припинити експеримент, якщо симптоми виявляться загрозливими, зрозуміло? А тепер я беру з конверта порошок, точніше те, що від нього залишилось, і кладу його на лампу. Все. Ну, Вотсоне, сідаймо й чекаймо, що буде далі. Чекати довелось недовго. Не встиг я сісти в крісло, як почув ледь уловимий мускусний запах, тонкий і нудотний. Вдихнувши його, я зразу ж втратив контроль над своїм мозком і уявою. Густа чорна хмара заклубочилась перед моїми очима, і я раптом відчув, що божеволію. Крижаний жах скував мене. Я відчув, як волосся в мене на голові стає дибом. Очі вилізають із орбіт, а язик дерев'яніє. Я спробував був крикнути і, почувши звідтіля хрипке каркання, насилу збагнув, що це мій власний голос. Тієї ж миті останнім рятівним зусиллям я видерся з безодні відчаю, і переді мною виникло обличчя Холмса, біле, непорушне, спотворене жахом. Такі самі обличчя я бачив недавно у померлих. Спогад про них повернув мене на мить до тями і надав сили. Я зірвався з крісла, обхопив Холмса руками. Хитаючись, ми вийшли з будинку і повалились на траву один біля одного. Ми лежали і відчували, як яскраве сонячне проміння розвіює морок, що зовсім був нас поглинув. Він повільно зникав з наших душ, як зникає туман, і нарешті до нас повернулася здатність мислити, а з нею й душевний спокій. Ми посідали там, де лежали, і, витираючи липкий піт, почали один в одного вже осмислено розглядати на обличчі останні сліди затіяного нами небезпечного досліду. «Слово честі, Вотсоне», – промовив нарешті Холмс, – «мені треба подякувати вам.
і попрохати вибачення. Непростима річ піддавати себе такому експериментові, а ще більше непростимо залучати до нього друга. Я дуже завинив перед вами. Ви ж знаєте, відповів я, зворушений небаченою досі сердечністю Холмса, допомагати вам для мене найбільша радість і честь. Тут він одразу ж заговорив у своїй звичній манері, напівжартівливо й напівскептично. І все ж, шановний Вотсоне, з нашого боку було б абсолютно зайвим перетворитись на божевільних, хоч сторонній спостерігач безсумнівно оголосив би, що ми сунулись з глузду ще до того, як почали цей дикий експеримент. Мушу признатись, мені й на думку не спадало, що дія речовини буде така швидка й нещадна. Кинувшись у будинок, він виніс лампу, тримаючи її від себе якнайдалі, і пожбурив у кущі ожини. Нехай кімната трохи провітриться. Гадаю вас, Вотсоне, тепер не лишилося й тіні сумніву щодо того, як відбувались обидві трагедії, ані найменшої. Проте їх причина і зараз така ж незрозуміла, як і раніше. Ходімо в альтанку і поміркуємо про неї. Від цієї гидоти мені й досі дере в горлянці. На моє тверде переконання, все свідчить про те, що в першому випадку злочинцем був цей чоловік, Мортімер Трідженіс, хоч у другому сам перетворився на жертву. Ми повинні, по-перше, пам'ятати, що в сім'ї посварились. Наскільки серйозною була ця сварка і наскільки щирим примирення, ми не знаємо. Але коли я думаю про Мортімера Трідженіса з його лисячим обличчям і хитрими блискучими очицями за скельцями окулярів, то він зовсім не здається мені людиною, схильною прощати своїм ближнім. По-друге, ви, очевидно, пам'ятаєте, що саме йому належала думка про чиюсь присутність у саду, а це на якийсь час відвернуло нашу увагу від справжньої причини трагедії. Йому навіщось було потрібно збити нас із сліду. І нарешті останнє, якщо не він вкинув цю речовину в камін, коли виходив, то хто тоді міг це зробити? Адже все сталося зразу ж, як він пішов. Та якби до них завітав ще хто-небудь, брати і сестри встали б за столу зустріти гостя. До того ж у тихому Корнуолі в гості після 10-ї вечора не ходять. Отож усе свідчить про те, що злочинець Мортімер Трідженіс. Тоді його смерть – самогубство? Що ж, Вотсоне? На перший погляд таке припущення ніби й можливе. Чоловік, душу якого гнітить тяжка провина, адже він занапастив усю свою родину, цілком може прийти до думки заподіяти собі смерть. Існують, проте, незаперечні докази, які спростовують це припущення. На щастя, в Англії є чоловік, якому все відомо, і я подбав про те, щоб ми сьогодні ж почули про деякі факти з його власних уст. А ось і він, навіть трохи раніше, ніж ми домовлялись. Будь ласка, по цій доріжці, докторе Стерндейл. Ми робили в будинку деякі хімічні експерименти, і тепер наша кімната навряд чи годиться, щоб приймати в ній такого славнозвісного гостя. Я почув, як грюкнула садова хвіртка, і на стежці з'явилась величезна статура дослідника Африки. Він, трохи здивований, повернув до альтанки, де ми сиділи. — Ви посилали за мною, містере Холмсе? — спитав він. — Я одержав вашу записку з годину тому, і оце прийшов до вас, хоч і не розумію, чим зобов'язаний. Сподіваюсь,
Все буде з'ясовано в ході нашої розмови, відповів Холмс. А поки що я дуже вдячний вам за вашу люб'язну згоду зустрітися з нами. Ласкаво пробачте за цей прийом просто неба, але мій друг Вотсон і я мало не додали ще одного розділу до того, що газети називають «Корнуольським жахом». І тепер ми віддаємо перевагу чистому повітрю. Та це, можливо, навіть і краще, бо справи, які ми будемо обговорювати, стосуватимуться вас дуже близько, а тут нас ніхто не зможе підслухати. Мандрівник вийняв з рота сигару й похмуро втупився поглядом у мого друга. Не розумію, сер, – промовив він, – на що ви натякаєте, кажучи про речі, які нібито близько стосуються мене особисто. На вбивство Мортімера Трідженіса, – відповів Холмс. У цю мить я пошкодував, що не озброєний. Обличчя містера Стерндейла від люті зробилося темно-червоним. Очі спалахнули вогнем, на лобі випнулись сплетіння вен, і, стиснувши кулаки, він рвонувся до Холмса. Проте зразу ж зупинився і величезним зусиллям волі примусив себе перетворитись на втілення незворушно холодного спокою, в якому, проте, відчувалась ще більша небезпека, ніж у недавньому мимовільному пориві. Я так довго жив поміж дикунів, де немає законів, – сказав Стерндейл, – що звик встановлювати їх для себе сам. Будь ласка, містере Холмсе, не забувайте про це, бо я зовсім не маю наміру заподіяти вам шкоди. Я теж не маю наміру заподіяти вам шкоди, докторе Стерндейл. І найпростішим доказом цього є те, що я, знаючи одному мені відомі речі, послав по вас, а не по поліцію. Стерндейл сів, важко переводячи подих, мабуть, уперше в житті, охоплений шанобливим страхом. У голосі Холмса відчувалась така впевнена сила, що їй неможливо було не скоритись. Наш гість трохи помовчав, стискаючи-розтискаючи кулачиська і не помічаючи цього через хвилювання. «Що ви маєте на увазі?» – спитав він кінець кінцем. «Якщо ви збираєтесь мене дурити, містере Холмсе, то не на такого наскочили. Давайте не будемо грати в піжмурки. Що конкретно ви маєте на увазі?» «Зараз я вам скажу», – відповів Холмс, – «і зроблю це тільки тому, що, сподіваюсь, за відвертість ви віддячите відвертістю. Моє рішення цілком залежить від того, як ви будете захищатись». «Захищатись?» «Так, сер. Захищатись від чого?» «Від звинувачення у вбивстві Мортімера Трідженіса». Стерндейл утер лоба носовою хусточкою. «Слово честі, ви робите успіхи», – промовив він. «Невже вся ваша слава ґрунтується на самих обманах? Зараз обманути хочете мене ви, докторе Стерндейле, а не я вас», – сухо відповів Холмс. «Щоб довести вам це, наведу факти, на підставі яких я й дійшов такого висновку. Повернення з Плімута, коли ви дозволили, щоб більшу частину вашого багажу відправили в Африку, було першим сигналом звернути на вас увагу. Це дало підставу припустити можливість вашої участі у цій драмі. Я повернувся, я чув ваші пояснення і вважав їх недостатніми й непереконливими. Облишмо це. Ви прийшли сюди спитати, кого я підозрюю. Я відмовився відповісти.
Потім ви пішли до священника, почекали там якийсь час, не заходячи в будинок, і кінець кінцем повернулися додому. Як ви про це дізналися? Я стежив за вами. Я нікого не бачив. Цього й слід сподіватися, коли стежу я. Вночі ви не спали, обмірковуючи певний план, а рано вранці заходились його виконувати. Ви вийшли з дому, ледь благословились на світ, взяли жменю червонястого гравію, купа якого лежить біля ваших воріт, і поклали його в кишеню. Стерндейл, почувши це, аж скинувся й здивовано втупився в Холмса. Потім ви швидко пішли до будинку священника. На вас були, дозвольте зауважити, ці самі, що й зараз, тенісні туфлі з гофрованими підметками. Там ви пройшли фруктовим садом, перелізли через бокову огорожу і опинились під вікнами кімнат, у яких мешкав Тріджаніс. Вже зовсім розвиднілось, але в будинку спали. Ви дістали з кишені кілька камінців і кинули їх у вікно на другому поверсі. Стерндейл схопився на ноги. «Ви диявол!» – вигукнув він. Холмс посміхнувся, почувши такий комплімент. Ви кинули камінці двічі чи тричі, поки Тріджаніс підійшов до вікна. Ви жестом показали йому зійти вниз. Він квапливо одягнувся і спустився в їдальню. Ви влізли туди через вікно. Між вами відбулася розмова, причому дуже коротка, під час якої ви походжали по кімнаті туди й назад. Потім вилізли, зачинили вікно і, стоячи на майданчику для гри в крокет і покурюючи сигару, дивились, що відбувається в кімнаті. Коли Тріджаніс помер, ви повернулись додому тією ж дорогою, якою прийшли. А тепер, докторе Стерндейле, чим ви поясните свою поведінку і які були мотиви ваших дій? Якщо ви будете викручуватись або хитрувати зі мною, я передам цю справу в інші руки, запевняю вас. Ще під час звинувачувальної промови Холмса обличчя нашого гостя зробилося сірим, як попіл. Коли Холмс замовк, Стерндейл затулив лице долонями і на якийсь час поринув у роздуми. Потім раптово вихопив з нагрудної кишені фотографію і кинув її на грубо збитий стіл. «Ось чому я це вчинив!» – промовив він. Це був портрет надзвичайно вродливої жінки. Холмс схилився над столом. «Бренда Тріджаніс», – сказав він. «Так, Бренда Тріджаніс!» – вигукнув Стерндейл. «Довгі роки я кохав її, і довгі роки вона кохала мене. Ось у чому секрет того, що мені подобалося жити самотиною в Корнуолі. І дарма усі цього дивувались, це давало мені можливість бути поблизу єдиної, найдорожчої для мене людини. Але я не міг одружитись з нею. В мене є дружина, яка багато років тому покинула мене, і з якою через сумнозвісні англійські закони я не можу розлучитись. Скільки років чекала Бренда, скільки років чекав я, і ось чого ми дочекались. Тенське тіло Стерндейла здригнулось від страшного ридання, і він стиснув себе за горло. Насилу заспокоївшись, він повів далі. Священник знав усе. Ми йому довіряли. Він може розповісти вам, яким вона була.
ангелом. Ось чому він телеграфував мені в Плімут, і я повернувся. Те, що для мене був багаж або Африка, коли я дізнався, яка лиха доля спіткала мою кохану. Ось вам і ключ до розгадки моєї поведінки, містере Холмсе, якого вам так бракувало. «Розповідайте далі», – сказав мій друг. Доктор Стерндейл дістав із кишені паперовий пакетик і поклав його перед нами. На ньому був напис «Redix pedis diaboli» і червона наклейка під цими словами «Пересторога про отруту». Стерндейл посунув пакетик до мене. «Я знаю, сер, що ви лікар. Чи вам відомий цей препарат?» «Корінь дияволової ноги? Вперше чую. Це ж ніяк не кидає тіні на ваші професійні знання», – сказав він, «оскільки те, що ви бачите, єдиний зразок у Європі, якщо не брати до уваги того, що зберігається в Буді. Цей препарат не попав ще ні в фармакопею, ні в літературу з токсикології. Корінь має форму чи то людської, чи то цапинної ноги. Звідси назва, яку йому дав місіонер-ботанік. У деяких районах Західної Африки чаклуни використовують його тоді, коли виганяють з людини злих духів. Таємницю кореня вони не довіряють нікому. Цей зразок я здобув за неймовірних обставин у країні Убангі». З цими словами Стерндейл розгорнув папір, і ми побачили дрібок брунатно-червоного порошку, схожого на нюхальний тютюн. «Далі», – жорстко промовив Холмс. «Я розповів вам, містере Холмсе, майже все, а самі ви знаєте так багато, що в моїх інтересах нічого від вас не приховувати. Я вже згадував про те, що Трідженіси і я – далекі родичі. Заради сестри я підтримував дружні стосунки з її братами. Після родинної сварки через гроші Мортімер Трідженіс мешкав окремо від усіх, але з часом стосунки ніби владнались. Я ставився до нього так само, як і до його братів. Він був хитрим, підступним інтриганом. Деякі його вчинки викликали в мене велику підозру. Але підстав для того, щоб порвати з ним, я не мав. Близько 2 тижнів тому він навідав мене, і я показав йому рідкісні речі, які привіз із Африки. Показав і цей порошок, розповів про його дивні властивості, про те, як він збуджує нервові центри, що контролюють почуття страху. Не обминув і того, що нещасні тубільці, з яких чаклуни виганяють злих духів, або божеволіють, або вмирають. Я також сказав йому, що європейська наука безсила виявити дію цього порошку. Не уявляю, коли він встиг його взяти, бо з кімнати я не виходив. Очевидно, примудрився відділити собі кореня дияволової ноги, поки я відмикав шафи і заглядав у шухляди. Добре пам'ятаю, що він засипав мене запитаннями про те, скільки треба цього порошку і як швидко він діє, але мені й на думку не спало, нащо йому треба було те знати. Здогадався я про все тільки в Плімуті, коли мене наздогнала телеграма священника. Цей негідник Трідженіс розраховував на те, що я буду вже в морі, потім на довгі роки загублюсь в Африці, нічого не знатиму, та я повернувся негайно. Певна річ, я зразу ж зрозумів, що не обійшлося без моєї отрути, коли почув подробиці. От тоді я й завітав до вас дізнатись, чи є якісь пояснення причин нещастя, а їх просто не могло бути. Я був переконаний, що вбивця Мортімер Трідженіс.
розраховуючи стати єдиним опікуном всієї власності обох братів і сестри, якщо вони будуть розумово неповноцінними, він скористався порошком кореня дияволової ноги. Заради грошей він перетворив своїх братів на божевільних і вбив сестру Бренду, єдину жінку, яку я любив і яка любила мене. Якою ж мала бути відплата за цей злочин? Позиватися з ним, а які в мене докази? Я знав, що факти, відомі мені, цілком відповідають дійсності. Але чи повірять тутешні присяжні моїй фантастичній історії? Або так, або ні. Тим часом я не міг дозволити собі зазнати невдачі. Моя душа волала про помсту. Я вже казав вам, містер Холмсе, що більшу частину життя я провів там, де немає законів, і що я звик встановлювати їх для себе сам. Зараз була така ситуація. Я твердо вирішив, що доля, яку Мортімер визначив для інших, повинна стати і його долею. Якби мені не вдалося цього зробити, я скарав його власною рукою. В усій Англії немає іншої людини, яка цінувала б своє життя менше, ніж зараз ціную його я. Тепер я розповів вам усе. А то, чого я не сказав, ви знаєте самі. Справді, після безсонної ночі я вийшов з дому дуже рано. Передбачаючи, що розбудити Мортімера буде нелегко, я взяв трохи гравію з купи, про яку ви згадали, і почав кидати крем'яхи йому в вікно. Він зійшов униз, впустив мене у вікно вітальні. Я звинуватив його в злочині. Я сказав, що в моїй особі перед ним і суддя, і кат. Побачивши в моїй руці револьвер, негідник, паралізований страхом, упав на крісло. Я запалив лампу, насипав на абажур порошку і став за вікном, готовий стріляти, якщо він спробує залишити кімнату. Через 5 хвилин він був мертвий. Господи, як тяжко він умирав. Але серце моє закам'яніло, тому що він не пожалів мою невинну Бренду. Я закінчив, містер Холмс. Якби ви кохали, то, можливо, вчинили б так само. У всякому разі, я у ваших руках. Робіть, що хочете. Як я вже сказав, смерть мене зовсім не лякає. Холмс трохи помовчав. «А що ви збирались робити далі?» – спитав він. Мав намір залишитись назавжди в Центральній Африці. Свою роботу я зробив тільки наполовину. «Їдьте й закінчуйте», – сказав Холмс. «Я, принаймні, не збираюсь вам перешкоджати». Доктор Стерндейл звівся на весь свій велетенський зріст, стримано вклонився і вийшов з альтанки. Холмс запалив люльку і простягнув мені свій капшук з тютюном. Приємно вдихнути замість отруйного диму цей, сказав він. Я думаю, Вотсоне, що це не та справа, в яку нам треба втручатись. Наше розслідування було приватним. Такими же повинні бути і дії. Ви ж не вважаєте цього чоловіка злочинцем? Звичайно, ні, відповів я. Я ніколи не кохав Вотсоне. Але якби мою кохану спіткала така смерть, я, можливо, діяв би так само, як наш мисливець на левів, що не визнає законів. Ну, Вотсоне, не буду принижувати ваші розумові здібності, пояснюючи очевидні речі.
Вихідним пунктом моїх пошуків був, звичайно, гравій на підвіконні. В саду священника я такого не знайшов. Де його було взято, я виявив тільки після того, як мою увагу привернув доктор Стерндейл і його будинок. Лампа, що горить серед білого дня, залишки порошку на абажурі були ланками абсолютно очевидного ланцюга. А тепер, дорогий Вотсоне, забудьмо цю подію і вернімося з чистим сумлінням до вивчення халдейських коренів, які, безперечно, можна простежити в корнуольському відгалуженні великої кельтської мови. Найбільш заплутана і найбільш незвичайна справа з тих, які довелось мені розслідувати на своєму довгому життєвому шляху, випала на мою долю вже тоді, коли я пішов на відпочинок. Трапилось це після того, як я оселився в своєму будиночку в графстві Сусекс і поринув у спокійне життя на лоні природи. Мій будиночок стояв на південному схилі вапнякових горбів на півдні Англії, уздовж берега, де-не-де є глибокі закрути й ковбані, гарні плавальні басейни, що кожного припливу наповнюються свіжою водою. За півмилі від мого будинку знаходиться відомий коледж Гарольда Стекхерста. Це чимала будівля, під дахом якої знайшли притулок кілька десятків юнаків, що готувались до різних професій, а також невеличкий штат викладачів. Сам Стекхерст нині мав славу вченого з багатьох галузей знань. У нас встановились дружні стосунки, і ми вечорами навідували один одного. Одного ранку я вийшов прогулятися і простував стежкою, що вела до спуску з кручі на пляж. Раптом хтось гукнув мене ззаду. Обернувшись, я побачив Гарольда Стекхерста, що махав рукою, весело вітаючи мене. «Чудовий ранок, містере Холмсе. Я знав, що ви підете гуляти». «Я бачу, ви зібралися купатись?» «Так, Макферсон подався рано. Я, мабуть, зустріну його на пляжі». Фіцрой Макферсон викладав природничі науки і був показним молодиком, життя якого ускладнювалось через хворобу серця. Однак уродився він напрочуд міцним, тож відзначався в усіх спортивних іграх, які не потребували надто важкого фізичного напруження. Купався він і влітку, і взимку, а що я теж люблю поплавати, то часто приєднувався до нього. Аж тут ми побачили й самого Фіцроя Макферсона. Він ішов, хитаючись, мов п'яний. Судомно здійнявши руки і жахливо закричавши, він упав до лілиць. Ми з Стекхерстом кинулися до нього і перевернули його на спину. На якусь коротку мить в рисах його промайнув проблиск життя, і він уривчасто прохрипів кілька слів: «Лев'яча грива». Потім Макферсон помер.
Мій супутник остовпів від жаху. На Макферсоні було тільки непромокальне пальто, штани і незашнуровані парусинові черевики. Коли він упав, пальто, накинуте на плечі, сповзло, оголивши тіло. Ми були ошелешені. Спину Макферсона вкривали темно-червоні смуги, так наче його жорстоко відшмагали дротяним батогом. По підборіддю текла кров з прокушеної від нестерпного болю губи. Обличчя було спотворено від мук. Я стояв навколішки біля тіла, а поряд стовбичив Стекхерст. Раптом на нас упала чиясь тінь, і ми побачили, що це підійшов Єн Мердок, який викладав у школі математику. Це був високий на зріст, худорлявий брюнет, мовчазний і відлюдкуватий. Мердока приголомшило те, що він побачив. «Бідолаха! Чи можу я щонебудь зробити? Чим я можу допомогти? Ви часом не знаєте, що тут трапилось?» «Ні, я сьогодні пізно встав і ще не був на пляжі. Я оце прямісінько зі школи. Можу чимось прислужитися?» «Біжіть до поліційної дільниці у Фулворті і розкажіть, що тут скоїлось». Не мовивши й слова, Мердок подався у Фулворт, а я взявся вивчати місце події. Ніхто, крім Макферсона, на пляж сьогодні ще не сходив. Про це говорили сліди. Унизу стежка кінчалася чималою лагуною, що утворилася після останнього припливу. На березі цієї лагуни Макферсон роздягнувся. Тут на камені лежав його рушник, він був дбайливо згорнутий і зовсім сухий, з чого могло здатися, що Макферсон у воду не заходив. Таким чином, ця дивна справа набула цілком чітких обрисів. Макферсон перебував на пляжі щонайбільше чверть години. Чоловік прийшов купатися і уже роздягся, про що свідчили відбитки босих ніг, а потім раптом абияк накинув на себе одяг і побіг назад, не скупавшись або, в усякому разі, не витершись. І до зміни намірів Макферсона спричинило те, що хтось безжально відшмагав його батогом, катував так жорстоко, що він від болю прокусив собі губу, а сил у нього вистачило лише на те, аби відповсти якнайдалі і сконати. Коли я повернувся до тіла, то побачив, що навколо зібрався невеличкий гурт цікавих. Там був Стекхерст, а також Єн Мердок, який тільки що привів із сільського констебля. Я обшукав кишені покійного, знайшов у них носовичок, великий ніж і складаний футлярчик для візитних карток. З нього витикався клаптик паперу. Я розгорнув його. На папірці недбалим жіночим почерком було написано «Я прийду будь-що будь, обіцяю». Скидалось на те, що це любовна записка, в якій йдеться про таємне побачення, але де і коли не вказувалось. Тіло Макферсона перенесли в коледж. Під час обшуку його письмового стола виявили кілька паперів, що свідчили про його листування з якоюсь міс Мот Белламі з Фулворта. Таким чином ми з'ясували, хто є автором записки, знайденої в кишені Макферсона. Невдовзі я повернувся до своєї хатини, і до мене зайшов Стекхерст поговорити про справу. «Це просто випадковість, що з Макферсоном не було кількох учнів», – сказав Стекхерст. «Певно, їх затримав Єн Мердок. Зажадав провести з ними до сніданку заняття з алгебри. Бідолашний хлопець, він так переживає. Але ж, наскільки мені відомо, вони не були друзями. Певний час не були. Але в останній рік Мердок заприязнився з Макферсоном так, як ніколи і ні з ким. Він не дуже товариський на вдачу. А дівчина, ви її знаєте?» «Всі її знають. Вона справжня місцева красуня.
Я знав, що вона подобається Макферсонові, але й уявлення не мав про те, як далеко у них зайшло, поки не прочитав тих листів. Вона дочка старого Тома Белламі, власника всіх прогулянкових човнів і купалень у Фулворті. Думаю, нам слід прогулятися у Фулворт, щоб побачити їх. Село Фулворт притулилось у западині між тих пагорбів, що півколом оточували берег затоки. Позаду старовинних жител угорі по схилу було побудовано кілька сучасних будівель. До них і повів мене Стекхерст. Отам і є гавань, як називає свій будинок Белламі, той, що з башточкою на розі, під черепичним дахом. Ну й дива, ви тільки подивіться. Садова хвіртка гавані відчинилась, і з неї вийшов чоловік, худорлявий та незграбний. Це був Єн Мердок, математик. Замить ми порівнялися з ним. Мердок скоса глянув на нас своїми допитливими чорними очима і хотів був пройти, не зупиняючись, але директор коледжу затримав його. — Що ви тут робили? — спитав він. Обличчя Мердока гнівно спалахнуло. — Сер, я ваш підлеглий, але тільки під дахом вашого закладу. Не думаю, що я повинен звітувати перед вами в своїх особистих справах. За обставин, що склалися, ваша відповідь, містере Мердоку, справжнісіньке зухвальство, розлютився Стекхерст. Мені не вперше доводиться бути свідком вашої негідної поведінки. Оцей випадок останній. Прошу вас підшукати собі інше місце і якнайшвидше. Це цілком входить у мої наміри. Сьогодні я втратив єдину людину, що робила коледж придатним для життя. І Мердок подався далі своєю дорогою. Мене вразило те, що він ладен був скористатися першою ліпшою нагодою, аби зникнути з місця злочину. У голові моїй починала зароджуватись підозра, ще невиразна і туманна. Візит до родини Белламі міг кинути на всю подію яскравіше світло. Ми рушили до будинку. Містер Белламі виявився чоловіком середніх років з вогненно-рудою бородою. Він, певно, чогось сердився, бо його обличчя було майже такого самого кольору, як борода. А коли з'явилася його дочка, стало зрозуміло, ніхто не наважився б заперечити, що вона здатна прикрасити своєю присутністю будь-яке товариство. Обличчя міс Мод світилося м'якою і ніжною свіжістю. Я вже знаю, що Фіцрой помер. Не бійтеся розказати мені, як це сталося. Вона вислухала коротке повідомлення мого супутника із зосередженою уважністю і висловила переконання, що скоєно саме злочин. Я знала містера Макферсона досить добре і переконана, що він був відважним і сильним. Хтось один ніколи не подужав би його. Я не бачу причин щось приховувати. Ми були заручені і мали побратися, але тримали це в таємниці через Фіцроєвого дядька. Якби Фіцрой оженився всупереч дядьковій волі, той міг би позбавити його спадщини. Ніяких інших міркувань мовчати про наші наміри у нас не було. Що ж до моєї записки, то вона була відповіддю ось на це. Дівчина сягнула до кишені своєї сукні і простягла мені зім'ятого папірця. Я прочитав: «Кохана, я буду на березі там, де звичайно, відразу після заходу сонця, у вівторок. Це єдина можливість вирватись. F.M. Вівторок сьогодні, і я мала побачитися з ним увечері». Міс Мод не припускала, що її наречений міг мати таємних ворогів,
але визнала, що в неї було кілька палких залицяльників. Чи не належить до них містер Мердок? Дівчина почервоніла й знітилась. Якийсь час, гадаю, належав. Але все змінилося, коли він зрозумів характер наших з Фіцроєм взаємин. Тінь підозри, що падала на Мердока, здавалося, мені дедалі густішала. Треба було дослідити його минуле. Ми повернулися від Белламі з надією, що вже тримаємо в руках один кінець цього заплутаного клубка. Минув тиждень. Розслідування нітрохи не прояснило справи і було відкладено до того часу, поки з'являться додаткові дані. Ще ніколи я не стикався з такою туманною справою. Я вирішив ще раз оглянути лагуну, де востаннє купався Макферсон. Я видерся стежкою на кручу, і тут мені нарешті сяйнуло, де треба шукати розгадку злочину. Мій будиночок має горище, заповнене книжками. Саме туди я й виліз, і десь із годину рився у книжках. Так, мій здогад справді притягнуто за вуха. Він просто малоймовірний. Але я вже не заспокоюся, поки не переконаюсь, помилився я чи ні. Вранці ледве я встиг зібратися на берег, як до мене завітав інспектор Бардл з Сусекського управління поліції. «Мені відомо, який у вас величезний досвід, сер», – почав він. «Я зовсім заплутався в справі цього Макферсона. Треба мені його заарештовувати чи ні?» «Ви маєте на увазі Єна Мердока?» «Так, сер. Більше нікого, як починаєш про все це думати». «А які свідчення проти нього ви маєте?» Інспектор зібрав, як виявилось, ті самі факти, що і я. Серед них були і вдача Мердока, і таємничість, яка, здавалось, оточувала цю людину, і його нестриманість, і його минула сварка з Макферсоном, і цілком імовірні припущення, що Мердока страшенно не влаштовували взаємини Макферсона з міс Белламі. Він повторив усі вже відомі мені докази вини Мердока, але нічого нового не сказав, за винятком хіба того, що Мердок, як видно, готується до від'їзду. Мердок може незаперечно довести своє алібі того ранку, коли було вчинено злочин, – сказав я. Він до останньої миті був із своїми учнями і підійшов до нас ззаду за кілька хвилин до появи Макферсона. Абсолютно неможливо, щоб Мердок міг сам учинити таке насильство над людиною не слабшою від нього. І нарешті виникає питання про знаряддя, яким Макферсону було завдано тілесних ушкоджень. Я дослідив рубці дуже уважно, з допомогою лупи. Вони мають деякі особливості. Роздивімося оцей рубець на правому плечі. Тут добре видно, що глибина рубця не однакова. Крім того, у нас ще є оті останні слова «лев'яча грива». Я маю припущення, але не хочу обговорювати їх, поки не здобуду чогось переконливішого. У цей момент надвірні двері будинку розчахнулися, в передпокої почулися важкі кроки, і до кімнати, похитуючись, вбіг Єн Мердок, блідий, скуйовджений, у безладно й дико розшарпаному одязі. Аби не впасти, він чіплявся за меблі своїми кістлявими пальцями. «Бренді! Бренді!» – прохрипів він і, застогнавши, важко впав на канапу. Він був не сам. Слідом за ним убіг Стекхерст, простоволосий, задиханий, майже в такій самій нестямі, як і його супутник. Так, швидше, Бренді!» – вигукнув він. «Мердок ось-ось помре. Усе, що я зміг для нього зробити, це притягти сюди». Півсклянки чистого бренді спричинили чудесну зміну в стані Мердока. Він підвівся на одній руці і скинув з плечей піджак. Ми з інспектором мимоволі зойкнули. На голому плечі Мердока
перехрещувались, утворюючи сітку, такі самі дивні запалені рубці, які були на тілі покійного Макферсона. Біль, очевидно, був жахливий. Мердок міг померти будь-якої миті. Тампони з вати, вмочені в оливкову олію, здавалось, трохи вгамовували нестерпний біль. Нарешті голова його важко впала на подушку, виснажене тіло жадало спочинку. Цей стан напівзабуття був для нього порятунком від болю. «Де ви його підібрали?» – звернувся я до Стекхерста. «Унизу, на березі, в тому самому місці, де спостигла смерть бідолашного Макферсона. Зробіть щось, містере Холмсе». «Ходімо зі мною», – скомандував я. «І ви, інспекторе, теж. Зараз ми побачимо, чи не вдасться нам віддати вбивцю до ваших рук». Полишивши Мердока турботам моєї економки, ми втрьох спустилися до фатальної лагуни. Я повільно йшов понад самісінькою водою, мої супутники вервечкою ступали за мною. Більша частина лагуни була зовсім мілка, і тільки під скелею, де утворився водорий, глибина сягала 4-5 футів. Саме тут, у чудовому, прозоро-зеленому басейні, охоче купалися люди. Між підніжжям скелі й водою лежав ряд каміння, по ньому я й просувався вперед, пильно вдивляючись у воду. Я підійшов до найглибшого і найспокійнішого місця, коли мої очі нарешті побачили те, що шукали. «Ціанея!» – переможно закричав я. «Ціанея! Ось вона, лев'яча грива!» Дивна річ, на яку я показував, справді була схожа на чималий сплутаний клубок, видертий з лев'ячої гриви. На глибині 3 футів під водою, на кам'янистому виступі, розляглася дивовижна волохата істота, що коливалась і тремтіла, а в її довгих жовтих торочках видніли срібні ниті. Вона пульсувала, повільно й важко розширяючись і скорочуючись. «Досить вона накоїла лихо! Тепер їй кінець!» – вигукнув я. «Допоможіть мені, Стекхерсте! Знищимо вбивцю!» Над підводним виступом, де знайшла притулок Ціанея, лежала чимала кам'яна брила, і ми з Стекхерстом заходились штовхати її, аж поки вона звалилась у воду. Коли брижі вляглися, ми побачили, що каменюка впала на підводний виступ і придавила Ціанею. З-під каменю сочилася масляниста каламуть, забруднюючи воду навколо і підіймаючись на поверхню. «Нічого не можу второпати!» – вигукнув інспектор. «Що ж це було, містере Холмс? Я народився і виріс у цих місцях, але ніколи не бачив нічого подібного. Такого в Сусексі не водиться». «На щастя для Сусекса», – зауважив я, – «її сюди занесло, мабуть, південно-західним штормом». «Ось довідник з біології», – мовив я. «Повна латинська назва нашої лиходійки – Ціанея капілата. Вона так само небезпечна для життя, як кобра. Дозвольте мені зачитати вам короткий уривок. Якщо купальнику трапиться побачити нещільну округлу масу коричнево-жовтих плівок і волокон, щось дуже схоже на жмут шерсті з лев'ячої гриви і смужок срібного паперу, нехай стережеться. Це страшна жалюча Ціанея капілата.
Ця істота розпускає майже невидимі ниті на відстань в 50 футів, і кожному, хто опиниться в такому радіусі від її основного тіла, загрожує смерть. Я давно натрапив на слід і йшов по ньому. Слова «лев'яча грива» ні на мить не йшли мені з голови. Я не маю сумніву, що вона плавала на поверхні, коли Макферсон побачив її, і ці слова були єдині, що могли застерегти нас від страшного створіння, винуватця його смерті. Людина з вивернутою губою. Айза Вітні, брат покійного Еліаса Вітні, доктор богослов'я і директор богословського коледжу святого Георгія, страшенно приохотився курити опій. Як я розумію, ця звичка розвинулася у нього з якоїсь дурної примхи ще тоді, коли він сам учився в коледжі. Бо, прочитавши книгу Де Квінсі, в якій той описав свої сновидіння й відчуття, Айза Вітні почав додавати до тютюну настоянку опію, намагаючись викликати в себе такий самий ефект. Він швидко переконався, як і чимало інших до нього, що призвичаїтись до куріння значно легше, ніж позбутися такої звички, і впродовж багатьох років був рабом цього зілля, збуджуючи у своїх друзів та родичів почуття жаху й співчуття. Я наче зараз бачу його жовте, брескле обличчя, навислі повіки, манюсінькі зіниці очей, всього його скоцюрбленого в кріслі, жалюгідні руїни шанованої колись людини. Одного вечора в червні 1889 року, о тій порі, коли вже починаєш позіхати й поглядати на годинник, у мене пролунав дзвінок. Я випростався в кріслі, а моя дружина опустила своє шитво на коліна, і на обличчі в неї з'явився трохи розгублений вираз. «Якийсь пацієнт?» – мовила вона. «Тобі доведеться кудись іти». Я зітхнув, бо тільки нещодавно повернувся додому після цілого дня виснажливої роботи. Ми почули, як відчинилися вхідні двері, потім до нас долинуло кілька поквапливих слів і звук швидких кроків у передпокої. Двері нашої кімнати рвучко розчинилися, і війшла дама, одягнута у щось темне і з чорною вуаллею на обличчі. «Пробачте, що я прийшла так пізно», – почала була вона, а тоді, раптом втративши самовладання, кинулася до моєї дружини, обняла її за шию і розридалась у неї на плечі. «Ох, у мене таке лихо!» – вигукнула вона. «Мені так потрібна хоч невеличка допомога. Та це ж Кейт Вітні!» – мовила дружина, піднявши вуаль. «Як ти мене налякала, Кейт! Я тебе зовсім не впізнала, коли ти війшла. Я не знаю, що мені робити, тому й прийшла просто до тебе». Це було звичайним явищем. Люди, з якими траплялося нещастя, линули до моєї дружини, наче птахи до маяка. «І дуже добре зробила, що прийшла. Зараз тобі треба випити вина з водою, а поки що сідай отут зручніше і розповідай нам усе. Може, ти хочеш, щоб я спочатку відіслала Джеймса спати? О, ні-ні! Лікарева порада й допомога мені також потрібна. Я про Айзу».
Ось уже 2 дні, як він не з'являється додому, я так за нього боюся». Це вже не вперше вона заводила мову про хворобу свого чоловіка. Зі мною, як з лікарем, а з дружиною, як з давньою шкільною подругою. Ми зразу ж почали заспокоювати і розраджувати її, як тільки могли. Чи знає вона, де її чоловік? Чи можливо, щоб ми поїхали і привезли його до неї? Скидалося на те, що можливо. Їй було достеменно відомо, що останнім часом, коли в чоловіка траплялися напади хвороби, він користувався опіумним кублом у найвіддаленішому східному кутку Сіті. Досі його оргії завжди тривали не більше 1 дня, і він повертався додому ввечері, вкрай знеможений, всього його аж викручувало. Та цього разу дурман опію не відпускав Айзу Вітні ось уже 48 годин, і він безперечно лежав нині там серед різної покиді здоків, вдихаючи отруту, або спав, приходячи до тями після куріння. Кейт була впевнена, що чоловік перебуває там, у Золотому Зливку, на Апер-Свонден-Лейн. Але що вона має робити? Як може вона, молода і сором'язлива жінка, піти в таке місце і витягти свого чоловіка з гурту горлорізів? Отаке зараз становище, і зрозуміла річ, з нього є лише один вихід. Чи не міг би я провести її в те місце? Адже я лікар Айзи Вітні, і тому маю на нього вплив. Я впоруюся зовсім краще, якщо буду сам. І я під слово честі пообіцяв, що за 2 години відправлю Айзу Вітні додому в кебі, якщо він справді перебуває за тією адресою, яку вона мені дала. Таким чином, через 10 хвилин я вже покинув своє крісло у затишній вітальні і поспішав у двоколісному екіпажі на схід з досить, як мені тоді здавалося, дивним дорученням. І майбутнє довело, що це справді так. Але на початку моєї пригоди у мене не виникло ніяких труднощів. Апер-Свонден-Лейк виявилася вузьким брудним провулком, що скрадався поза високими будівлями корабелень на північному березі Темзи на схід від Лондонського мосту. Кубло, яке шукав, я знайшов між якоюсь коморою й пивною. У цю чорну діру, наче в печеру, вели стрімкі сходи. Наказавши кебмену чекати, я спустився вниз східцями, посередині яких незліченна кількість п'яних ніг вичовгала виїмки. Там, у нерівному тьмяному світлі газової лампи, що висіла над дверима, я знайшов засувку й увійшов до низької довгої кімнати, де густою пеленою висів задушливий коричневий опіумний дим, і вздовж стін стояли дерев'яні нари, як на баці емігрантського корабля. У напівмороці можна було невиразно розгледіти людські тіла, що лежали в дивних химерних позах, із сутуленими плечима, з піднятими колінами, відкинутими назад головами і випнутими вгору підборіддями. То тут, то там я помічав похмурі каламутні очі, звернені на мене. У темних тінях зблискували маленькі червонясті цяточки, спочатку яскраві, а потім ледь помітні, залежно від того, збільшувалася чи зменшувалась кількість отрути, що тліла в чашечках металевих опіумних люльок. Більшість курців лежала мовчки, але деякі щось бурмотіли, ще інші говорили всі разом, дивними низькими монотонними голосами. Їхня розмова то повнилася зливою слів, то переходила в мовчання. Кожний бурмотів про своє, майже не звертаючи уваги на мову сусіда. В дальньому кутку кімнати стояла маленька жаровня, в якій горіло
деревне вугілля. Поряд з нею на триногому ослоні сидів високий на зріст худий стариган, поклавши підборіддя на кулаки і уперши лікті в коліна. Він невідривно дивився на вогонь. Як тільки я війшов, до мене кинувся жовтувато-блідий служник-малаєць з люлькою й порцією отруйного зілля, манячи на вільне місце на нарах. «Дякую. Я прийшов сюди не для цього», – сказав я. «Тут у вас має бути мій друг містер Айза Вітні, і я хочу поговорити з ним». Праворуч від мене щось заворушилось, почувся вигук, і я, вдивившись у напівморок, побачив блідого, змарнілого й неохайного Вітні, який витріщився на мене. «Боже, це Вотсон», – проказав він. Айзі Вітні перебував у найжалюгіднішому стані занепаду всіх сил, коли кожний нерв натягнений, як струна. «Скажіть, Вотсоне, котра зараз година?» «Майже 11 вечора». «А який день?» «П'ятниця, 19 червня». «Боже милий, а я думав, що середа. Сьогодні таки середа. Нащо ви хочете налякати мене?» Він затулив обличчя руками й пискляво заридав. «Кажуть вам, що сьогодні п'ятниця. Ваша дружина чекає вас уже 2 дні. Вам мусить бути соромно за себе». «А вже ж мені соромно. Але ви щось плутаєте, Вотсоне, бо я тут всього кілька годин. 3 люльки, 4 люльки. Ой, забув скільки. Але з вами я поїду додому. Я не хочу, щоб Кейт переживала. Бідолашна маленька Кейт. Дайте мені руку. У вас є кеб?» «Так, він мене чекає». «Тоді я теж поїду на ньому. Але я тут заборгував. Спитайтесь, скільки я винен, Вотсоне. Я весь наче побитий, не можу рухатись». Вузьким проходом між 2 рядів сплячих курців я подався шукати хазяїна, намагаючись не вдихати гидких дурманних випарів отруйного зілля. Проходячи повз високого стерегана біля жаровні, я раптом відчув, як хтось смикнув мене за полу і почув тихий шепіт: «Пройдіть повз мене, а тоді озирніться». Ці слова долинули до мого вуха абсолютно чітко. Я швидко глянув навколо. Їх міг вимовити тільки старий, що був поряд, але він дуже худий, весь у зморшках, згорблений, під тягарем літ сидів, як і перше, поринувши в свої думки. Люлька з опієм звісилася між колін, наче просто випала з його безсилих пальців. Я ступив уперед 2 кроки і озирнувся. Мені знадобилася вся моя витримка, щоб не скрикнути від здивування. Старий повернувся спиною до кімнати, так, щоб ніхто, крім мене, не міг побачити його обличчя. Фігура в нього стала не такою худою, зморшки зникли, каламутні очі заблищали вогнем, біля жаровні, весело посміхаючись над моїм здивуванням, власною персоною сидів Шерлок Холмс. Він зробив мені ледь помітний знак, щоб я підійшов до нього, і зразу ж, повернувшись обличчям до нар, знову перетворився на тремтячого старезного діда з відвислою губою. «Холмсе», – прошепотів я, – «що в біса ви робите в цьому кублі?» «Говоріть якомога тихіше», – відказав він. «У мене чудовий слух. Якщо ви зробите мені ласку і здихаєтеся свого чманілого друга, я буду надзвичайно радий трохи побалакати з вами. У мене за дверима кеб. Дуже прошу, відправте його в цьому кебі додому. Можете за нього не боятися, бо він надто кволий, щоб ускочити в якусь халепу. Раджу вам також передати з кучером записку своїй дружині, що доля звела вас зі мною. Почекайте на дворі, я вийду за 5 хвилин». Відмовити Шерлоку Холмсу, коли він про щось просив,
було дуже важко, бо висловлювався він надзвичайно точно, зі спокійною впевненістю і владністю. До того ж я розумів, що як тільки запхну Вітні в кеп, мою місію практично буде виконано, і далі я можу присвятити свій час найкращому для мене – приєднатися до свого друга і взяти участь в одній із тих незвичайних пригод, які були невід'ємною складовою його існування. За кілька хвилин я написав записку, розплатився за Вітні, посадив його в кеб і подивився, як той зникає в темряві. Майже відразу з дверей опіумного кубла вийшов утлий стариган, і я вже йшов вулицею поряд з Шерлоком Холмсом. 2 квартали він, горблячись і похитуючись, насилу волочив ноги, а тоді швидко озирнувся на всі боки, випростався і від щирого серця розсміявся. «Гадаю, Вотсоне, – мовив він, – ви подумали, що до ін'єкції кокаїну і всіх тих маленьких слабостей, від яких ви застерігали мене, спираючись на свої медичні знання, я долучив ще й куріння опію? Сказати правду, я здивувався, побачивши вас там. Але я був здивований не менш, коли з'явилися ви. Я прийшов, щоб знайти друга, а я – ворога». «Ворога?» «Так, одного із своїх ворогів, вірніше, свою здобич. Коротко кажучи, Вотсоне, зараз у мене незвичайна справа, і я сподіваюся знайти тут до неї ключ». Дослухаючись до безладного бурмотіння очманілих курців опію, як уже робив це раніше. Якби мене там упізнали, моє життя не було варте й шеляга, бо я вже використовував те кубло, і не без успіху, і негідник індієць, його хазяїн, заприсягся помститися мені. За задньою стіною того будинку, на розі Корабельні Святого Павла, є люк, який міг би розповісти кілька дивних історій про те, що саме він пропустив через себе в безмісячні ночі. Що ж, невже трупи? Так, трупи, Вотсоне. Ми з вами були б багатими людьми, якби одержали по 1000 фунтів за кожного нещасного, вбитого у цьому опіумному кублі. Воно наймерзенніша пастка на всьому цьому березі Темзи, і я дуже побоююсь, що Невіл Сент-Клер потрапив до неї. Ніколи вже не вийде на білий світ. Але зараз ми теж налаштуємо пастку. Шерлок Холмс заклав у рота 2 пальці й пронизливо свиснув. У відповідь здалеку долинув такий самий свист. А трохи згодом почулося торохтіння коліс і цокання кінських копит. «Тепер, Вотсоне, – сказав Холмс, коли з темряви виник високий двоколісний екіпаж, кидаючи з бічних ліхтарів 2 золоті жмутки жовтавого світла. Всі ви, звичайно, поїдете зі мною, чи не так? Якщо я буду вам корисний». «О, надійний товариш завжди корисний, а тим більше ще й хронікер. У моїй кімнаті в Кедрах 2 ліжка». «В Кедрах?» «Так називається будинок містера Сенклера. Я житиму там, поки вестиму розслідування його справи». «А де цей будинок?» «У Кенті, поблизу Лі. Нам їхати туди 7 миль». «Нічого не розумію». «Звичайно, не розумієте. Зараз я вам усе поясню. Стрибайте сюди». «Ну, добре, Джоне, ви нам більше не потрібні. Ось вам 5 крони. Чекайте мене завтра близько 11-ї. Давайте мені вішки. До побачення». Він хльоснув коня батогом, і ми помчали безконечними похмурими й безлюдними вулицями, що поступово ставали дедалі ширшими, і виїхали нарешті на широкий з парапетом міст, під яким лінькувато плинула темна річка. За мостом простяглась така ж сама пустеля з цегли й вапна,
Її тиша порушувалася лише важкими розміреними кроками полісмена та співами й криками якоїсь припізнілої ватаги гультіпак. По небу повільно пливли темні розшарпані хмари, і в їхніх розривах де-не-де інколи проглядали пара друга зірок. Холмс їхав мовчки, похиливши голову на груди і глибоко замислившись, а мені страшенно кортіло дізнатись, що це за нове розслідування, яке, здається, піддає надто суворому випробуванню всі його здібності, але не наважувався перервати плин думок мого друга. Так ми проїхали кілька миль і вже починали наближатися до поясу приміських віл, коли Холмс схаменувся, пересмикнув плечима й запалив люльку з виглядом людини, яка впевнена, що діє найкращим чином. «Ви володієте великим даром мовчання, Вотсоне», – мовив він. «Це робить вас неоціненним товаришем. І для мене, слово честі, дуже важливо мати когось, щоб поговорити, бо мої власні думки не з окрай приємних. Весь цей час я питав себе, що я скажу тій маленькій милій жінці, коли вона зустріне мене на порозі. Ви забуваєте, що я нічогісінько не знаю. Я ще встигну розповісти вам про всі факти, що стосуються цієї справи, поки ми доїдемо далі. Вона, здається, сміховинно простою. Проте мені ніяк не вдається чогось розпочати. Кінців, безперечно, безліч, але я не можу вхопитись за жоден. Зараз, Вотсоне, я викладу вам усі обставини ясно і точно, і ви, можливо, побачите хоч іскорку там, де все для мене в суцільній темряві. Тоді розповідайте. Кілька років тому, точніше в травні 884 року, до Лі прибув джентльмен на ім'я Невіл Сент-Клер, який, очевидно, мав чимало грошей. Він найняв величезну вілу, заклав гарний парк і загалом зажив на широку ногу. Поступово в нього з'явилися друзі серед сусідів, і в 1887 році він одружився з дочкою місцевого пивовара, від якої у нього тепер 2 дітей. Певних занять у нього не було, але він мав справи з кількома компаніями і, як правило, їздив у місто вранці, щоразу повертаючись додому поїздом о 5:14 з вокзалу на Кеннон-стріт. Зараз містеру Сент-Клеру 37 років, він стриманої вдачі, добрий глава сім'ї, люблячий батько і користується повагою всіх, хто його знає. Від себе можу додати, що його борги на сьогоднішній день, як ми мали змогу переконатися, складають 88 фунтів стерлінгів, 10 шилінгів, тоді як на рахунку в банку 220 фунтів стерлінгів. Отже, немає підстав вважати, що його гнітили якісь грошові труднощі. Минулого понеділка містер Невіл Сент-Клер вирушив раніше, ніж звичайно, сказавши перед від'їздом, що йому треба виконати 2 важливих комісійних доручення і що він привезе своєму малому сину коробку кубиків. Зовсім випадково його дружина того самого понеділка, невдовзі після від'їзду чоловіка, одержала телеграму, що на її ім'я надійшла маленька, але дуже цінна посилка, яка чекає її в конторі Абердінської пароплавної компанії. Якщо ви добре знаєте Лондон, то вам відомо, що контора цієї компанії розташована на Фресно-стріт, яка відгалужується від Аппер-Свонден-Лейн, де ви знайшли мене сьогодні. Місіс Сент-Клер після сніданку поїхала в Сіті, зробила покупки, далі відвідала контору пароплавної компанії, одержала посилку і о 4:35 йшла по Свонден-Лейн, прямуючи до вокзалу. Ви уважно стежите
за моєю розповіддю, усе дуже зрозуміло. Якщо ви пам'ятаєте, того понеділка стояла неймовірна спека, і місіс Сент-Клер ішла повільно, роздивляючись на всібіч, з надією побачити Кеб, бо їй не подобався район міста, в якому вона опинилась. І от ідучи по Свонден-Лейн, вона раптом почула чи то вигук, чи то крик, і вся аж похолола, побачивши свого чоловіка, який дивився на неї з вікна 3-го поверху якогось будинку і, як їй здалося, знаками кликав її до себе. Вікно було відчинене, і вона виразно роздивилася його обличчя, яке, за її словами, здавалося їй страшенно схвильованим. Він несамовито махнув їй обома руками і тут же зник з вікна так раптово, ніби його щосили смикнули ззаду. Проте її зірке жіноче око встигло помітити, що хоч він і був у темному піджаці, такому, в якому поїхав у місто, але без комірця й краватки. Переконана, що з її чоловіком щось негаразд, вона кинулася сходом вниз. Будинок виявився тим самим, де причаїлося опіумне кубло, в якому ви знайшли мене сьогодні ввечері, вбігла у вхідні двері і спробувала піднятися сходами, що вели на 2-й поверх. Проте біля сходів вона натрапила на негідника-індійця, про якого я вам говорив, і той виштовхав її на вулицю з допомогою свого підручного одного датчанина. Сповнена найжахливіших сумнівів і страхів, вона пустилася бігти вулицею і, на щастя, зустріла на Фресно-стріт поліцейський наряд з інспектором, що робив обхід. Інспектор з 2 констеблями провів її назад, і, незважаючи на впертий опір хазяїна, вони пройшли в ту кімнату, в якій місіс Сент-Клер востаннє бачила свого чоловіка. Але там його не було. Взагалі, на всьому поверсі вони не виявили жодної живої душі, крім якогось бридкого каліки, який, здається, знайшов там собі притулок. Обидва індієць і каліка вперто присягалися, що біля вікна в другій половині дня нікого не було. Вони заперечували все так рішуче, що інспектор завагався і вже почав був схилятися до думки, чи не помилилася місіс Сент-Клер, але вона раптом підбігла до дерев'яної скриньки, яка стояла на столі, зірвала з неї кришку. Із скриньки посипалися дитячі кубики. То була іграшка, яку її чоловік обіцяв привезти додому. Ця знахідка і явна розгубленість каліки переконала інспектора в тому, що справа серйозна. Кімнати було уважно оглянуто, і результати цього огляду показали, що там вчинено жахливий злочин. Цю чільну кімнату, скромно умебльовану під вітальню, двері з неї ведуть у маленьку спальню, вікно якої виходить на задвірки однієї з корабелень. Між цією корабельнею і вікном спальні є вузенька смужка землі. Під час відпливу вона суха, але коли буває приплив, ця смужка затоплюється, і глибина досягає 4,5 футів. Вікно у спальні широке і піднімається вгору. На підвіконні було знайдено сліди крові, кілька крапель виднілося на дерев'яній підлозі. Запханий за штору в чільній кімнаті лежав увесь одяг містера Невіла Сент-Клера за винятком піджака. Його черевики, його шкарпетки, капелюх і годинник – усе було сховано там. Ознак насильства на предметах одягу не знайшли, а ніяких інших слідів містер Невіл Сент-Клер не залишив. Очевидно, його шлях пролягав через вікно,
бо ніякого іншого виходу не виявили. А лиховісні криваві плями на підвіконні дають мало надії на те, що він урятувався плавом, адже під час трагедії приплив досяг найвищого рівня. А тепер про негідників, які з усього видно мають до цієї справи безпосередній стосунок. Індіанець відомий як людина з найвідворотнішим минулим, але, за словами місіс Сен-Клер, всього за кілька секунд після того, як її чоловік з'явився у вікні, цей індієць стояв унизу біля сходів, отже він не більше, ніж другорядна особа в цьому злочині. Він твердить, ніби взагалі нічого не знає, не має ні найменшого уявлення, що робить його пожилець Х'ю Бун, і не може відповідати за наявність у кімнаті одягу джентльмена, який зник. Оце щодо хазяїна-індійця. А тепер про нещасного каліку, який живе на 3-му поверсі над опіумним кублом, який, безумовно, був останньою людиною, чиї очі бачили Невіла Сент-Клера. Його звуть Х'ю Бун, і його жахливе обличчя знає кожний, хто часто буває в Сіті. Він професійний жебрак, хоча для того, щоб обминути поліцейські правила, удає себе дрібного торговця, який продає воскові сірники десь на початку вулиці Тредл-Нідл-стріт, по лівий бік, як ви, мабуть, помітили, у стіні є невелика ніша. Саме там і сидить удень, схрестивши ноги, цей каліка з малесенькою купкою сирників на колінах, всім своїм жалюгідним виглядом викликаючи співчуття перехожих, і в засмальцьовану шкіряну кепку, що лежить на бруківці поряд з ним, дощем сипляться дрібняки. Я не один раз спостерігав за цим чоловіком раніше, коли у мене й на думці не було, що доведеться познайомитися з ним, і завжди дивувався, який багатий урожай він збирає за дуже короткий час. Розумієте, зовнішність цього каліки така примітна, що ніхто не може пройти повз нього, не звернувши уваги. Кучма оранжевого рудого волосся, бліде обличчя, спотворена жахливим рубцем, який вивернув верхню губу, бульдожачі підборіддя і проникливі темні очі, що так контрастують з кольором волосся, усе вирізняє його із сірої юрби жебраків, так само, як і те, що він не лізе за словом у кишеню, відповідаючи на шпильки, які йому коли-неколи кидають перехожі. Оцей жебрак, а тепер ми знаємо, що він живе над опіумним кублом, був останнім, хто бачив джентльмена, якого ми розшукуємо. Але ж він каліка, зауважив я, чи міг він сам один заподіяти щось чоловікові в розквіті сил? Він каліка тільки в тому розумінні, що кульгає. Але в усіх інших відношеннях це добре вгодований здоровань. Та ще ваш медичний досвід, Вотсоне, повинен підказати вам, що безсилість якогось одного члена людського тіла часто надолужується винятковою силою інших. Будь ласка, розповідайте далі. Знепритомніла, побачивши на підвіконні кров, і полісмен відвіз її додому в кебі, тим більше, що її присутність не могла допомогти дальшому розслідуванню. Інспектор Бартон, якому доручили вести цю справу, надзвичайно старанно обстежив увесь будинок, але не знайшов нічого такого, що могло б кинути бодай трохи світло на цей випадок. Проте полісмени припустили й помилки, негайно не заарештувавши Буна, і той виграв таким чином кілька хвилин часу, протягом яких міг перекинутися парою другої слів із своїм приятелем-індійцем. Та цю помилку швидко виправили. Буна схопили, обшукали, але не знайшли нічого такого, що могло б свідчити про його причетність до злочину. Щоправда, на правому рукаві його сорочки було виявлено сліди кількох крапель крові, але він показав свій підмізинний палець
порізаний біля нігтя. Пояснив, що кров з цього порізу, додавши, що він недавно підходив до вікна і що краплі крові на підвіконні також з його пальця. Бун уперто твердив, що ніколи не бачив містера Невіла Сенклера, і заприсягся, що наявність одягу цього джентльмена в його кімнаті для нього така ж таємниця, як і для поліції. Що ж до запевнень місіс Сенклер, ніби вона бачила свого чоловіка у вікні, то жебрак заявив, що жінка, мабуть, з'їхала з глузду, або що це їй приснилося. Буна, який голосно обурювався, відвели в поліцейську дільницю, а інспектор залишився в будинку, сподіваючись, що відплив, який вже почався, дасть йому ключ до загадки. І відплив дав, хоч на замуленій обмілені вони знайшли зовсім не те, чого боялися. Коли вода відступила, вони побачили не тіло Невіла Сенклера, а лише піджак Невіла Сенклера. І що, на вашу думку, було у кишенях? Навіть уявити не можу. Думаю, вам ніколи не вгадати. В кожну кишеню було напхано пенсів і півпенсів, 421 пенс і 270 півпенсів. Не дивно, що відплив не зміг потягти цей піджак. А от людське тіло – інша річ. Коли починається відплив, між верф'ю і будинком утворюється сильна течія. Досить імовірно, що в той час, як важкий піджак залишився на місці, роздягнуте тіло змило в Темзу. Але якщо не помиляюся, весь інший одяг було знайдено в кімнаті. Чи могло бути тіло одягнуто тільки в піджак? Ні, сер. Але цей факт певним чином можна пояснити. Припустімо, цей чоловік Бун викинув Невіла Сенклера через вікно, і жодне людське око цього не бачило. Що заходився б він робити далі? Йому, безперечно, миттю спало б на думку здихатися одягу, доказу злочину. Він хапає піджак і хоче теж викинути, аж тут до нього доходить, що той не потоне, а попливе. У нього обмаль часу. Він почув унизу, біля сходів, якусь колотнечу. Це коли дружина містера Невіла Сенклера намагалася пройти нагору і, можливо, уже встиг дізнатися від свого спільника-індійця, що на вулиці з'явилася поліція. Не можна втрачати ані миті. Він кидається до своєї схованки, де лежать плоди його жебракування, і запихає в кишені піджака перші ліпші монети, що потрапляють під руку, аби тільки бути впевненим, що той потоне. Потім він викидає піджак у вікно і хоче зробити так само з рештою одягу, але внизу вже лунає звук кроків, і він ледве встигає зачинити вікно, перш ніж до кімнати вбігає поліція. Цілком можлива річ. Що ж, за браком кращого, приймемо це як робочу гіпотезу. Буна, як я вже вам сказав, було заарештовано і припроваджено у дільницю, але поліція раніше нічого проти нього не мала. Протягом багатьох років його знали як професійного жебрака, проте він жив спокійно і нічого поганого за ним не помічали. Отака поки що картина, а тому, як і раніше, немає відповіді на запитання, що саме робив Невіл Сенклер в опіумному кублі, що з ним там трапилося, де він зараз і яке відношення має Х'ю Бун до його зникнення. Мушу вам признатися, що не можу пригадати іншого такого випадку, на перший погляд дуже простого, але насправді неймовірно важкого. Поки Шерлок Холмс так детально розповідав про перебіг цих дивовижних подій,
Ми проминули околиці великого міста, залишивши позаду останні безладно розкидані будинки, і покотили сільським путівцем живоплотом обабіч. Коли він замовк, ми вже їхали між двох невеликих сіл. У вікнах деяких будинків ще світилося. «Наближаємося до Лі», – мовив мій супутник. За час нашої невеликої подорожі ми встигли побувати в 3 графствах Англії. Виїхали з Мідлсекса, зачепили ріжок Сурея і зупиняємося в Кенті. Бачите світло, воно, за деревами? То кедри. І там біля лампи сидить жінка, чий напружений слух, я майже в цьому не сумніваюсь, уже вловив цокіт копит нашого коня. «А чому, розплутуючи цю справу, ви живете тут, а не на Бейкер-стріт?» – спитав я. «Тому що чимало довідок я змушений наводити саме тут. Місіс Сенклер люб'язно надала в моє розпорядження 2 кімнати, де ви можете відпочити, і вона нічого не матиме проти вас, а тільки буде рада моєму другу й колезі. Страшенно не хочу зустрічатися з нею, Вотсоне, бо поки що нічого не можу повідомити їй про її чоловіка. Ну ось ми й приїхали. Трррр! Трррр! Ми зупинилися перед великою вілею, оточеною парком. До коня підбіг молодший конюх, і ми з Холмсом пішли з вивистою вузькою доріжкою, посипаною гравієм, до будинку. Коли ми підійшли ближче, двері швидко відчинились, і в них з'явилася маленька білява жінка в шовковій сукні з коміром і рукавами, оздобленими пишним рожевим шифоном. Тримаючись однією рукою за одвірок і нетерпляче простягнувши другу, вона трохи нахилилася вперед і застигла на порозі в потоці світла. Її очі напружено дивилися на нас, губи напіврозтулились у німому запитанні. «Ну!» – вигукнула вона. «Ну що?» Побачивши, що нас двоє, вона радісно скрикнула і зразу ж застогнала. Коли мій товариш заперечливо похитав головою і знизав плечима. «Ніяких добрих новин?» «Ніяких. А поганих?» «Теж. Слава Богу, хоч за це. Та заходьте ж. Ви, мабуть, стомилися, бо день у вас був важкий. Це мій друг, доктор Вотсон. Він був мені надзвичайно корисний у кількох справах, які я розплутував. А сьогодні, завдяки щасливому випадку, я дістав можливість привезти його сюди, щоб прилучити до нашого розслідування». «Дуже рада вас бачити», – мовила жінка, привітно потиснувши мені руку. «Сподіваюсь, ви пробачите мені всі можливі тут для вас незручності, якщо зважите на те, якого тяжкого удару нам було завдано». «Мадам», – відповів я старий солдат, звик до похідного життя, та якби я й не був солдатом, то все одно побачив би, що не треба жодних вибачень. Я буду щасливий, якщо зможу чимось допомогти вам або моєму другу». «Містере Шерлок Холмс», – мовила жінка, коли ми війшли до яскраво освітленої їдальні, де на столі було накрито холодну вечерю. «Я дуже хочу поставити вам 1 чи 2 запитання, на які благаю вас дати мені відверту відповідь». «Будь ласка, мадам. Можете не зважати на мої почуття. Я не істеричка і не схильна непритомніти. Я просто хочу почути вашу справжню, підкреслюю, справжню думку». «Про що?» «Чи вірите ви у глибині душі, що Невіл живий?» Запитання явно спантеличило Шерлока Холмса. «Кажіть відверто», – повторила вона, стоячи на килимку і пильно дивлячись на мого друга, який відкинувся на спинку плетеного стільця. «Відверто кажучи, мадам, не вірю». «Ви вважаєте, що він
Мертвий? Так, вважаю. Його вбито? І я цього не кажу, але припускаю. І коли ж його спіткала смерть? У понеділок. В такому разі, містере Холмсе, будьте ласкаві пояснити, яким це чином трапилось так, що сьогодні я одержала від нього листа. Шерлок Холмс схопився з стільця, наче його вдарило електричним струмом. «Що?» – закричав він. Так, одержала сьогодні. Вона стояла і посміхалась, тримаючи перед собою аркушик паперу. «Можна подивитись?» Звичайно. Холмс нетерпляче вихопив у неї листа, поклав його на стіл, розгладив, присунув лампу і заходився уважно вивчати. Я підвівся зі свого стільця і теж почав розглядати лист через Холмсове плече. Конверт був з простого цупкого конверту із поштовим штемпелем Грейвсенда. На штемпелі стояла дата – сьогоднішнє, точніше, вчорашнє число, бо було вже далеко за північ. «Кострубатий почерк», – пробурмотів Холмс. «Явно не вашого чоловіка, мадам». Ні, не його, але сам лист написано його рукою. Я також упевнений, що той, хто надписував конверт, мусив кудись ходити і питати адресу. Чому це ви так вирішили? Бачите, чорнило, яким написано ім'я, зовсім чорне, бо висохло воно само по собі. Слова ж адреси мають сірий відтінок, а це свідчить про те, що застосовувався промокальний папір. Якби напис на конверті зробили весь за один раз, а тоді промокнули, ні одне слово не було б темнішим за інше. Той чоловік написав спочатку тільки ваше ім'я, а через який час дописав і адресу, що може означати лише одне – вона не була йому відома. Це, зрозуміло, дрібниця, але немає нічого важливішого за дрібниці. Нумо, подивимося лист. Тиба, в конверті ще щось було? Так, каблучка, його каблучка з печаткою. А ви впевнені, що це почерк вашого чоловіка? Один із його почерків. Один із почерків? Так він пише, коли поспішає. Цей почерк дуже відрізняється від його звичайного почерку, але він добре мені знайомий. Люба, не хвилюйся, усе буде гаразд. Сталася величезна помилка, щоб її виправити, треба трохи часу. Чекай терпляче. Невіл. Написано олівцем на аркуші паперу, вирваному з книжки форматом в 1/8, без водяних знаків. Так, відправлено сьогодні з Грейвсенда людиною з брудним великим пальцем. Еге, якщо я не дуже помиляюсь, той, хто заклеював конверт, жує тютюн. І ви абсолютно впевнені, мадам, що це почерк вашого чоловіка? Абсолютно. Листа написав Невіл. Його відправлено сьогодні з Грейвсенда. Ну що ж, місіс Сент-Клер, хмари світлішають, хоч я ще не наважусь сказати, що небезпека минула. Але ж він живий, містере Холмсе, живий. Якщо це тільки невправна підробка, щоб збити нас зі сліду. Каблучка кінець кінцем нічого не доводить. Її могли просто зняти у нього з пальця. Ні, це його власний почерк. Добре, але ж лист міг бути написаний у понеділок, а відправлений тільки сьогодні. Це можливо. А коли так, то за цей час багато що могло трапитись. О, не позбавляйте мене надії, містере Холмсе. Я знаю, що з чоловіком усе гаразд.
У нас із ним така гостра спорідненість душ, що я неодмінно відчула би, якби його спіткало лихо. Того самого дня, коли я бачила його востаннє, він у спальні порізав собі палець, а я була в їдальні і миттю кинулась до нього нагору, бо здогадалась, що з ним щось трапилось. Невже ви думаєте, що я, відчувши таку дрібницю, не знала про його смерть? Я встиг чимало побачити і переконаний, що жіноче сприйняття може бути ціннішим, ніж висновки аналітичного мислення. І цей лист – переконливий доказ на підтвердження ваших слів. Але якщо ваш чоловік живий і здатний писати, то чому він не з вами? Не можу навіть уявити. Це просто неймовірно. А в понеділок перед від'їздом він ні про що вас не попереджав? Ні. І ви здивувались, побачивши його на Свонден-Лейн? Дуже. Вікно було відчинено? Так. Отже, він міг гукнути до вас? Міг. Але наскільки я зрозумів, він лише крикнув щось незрозуміле. Так. Ви подумали, що він кличе на допомогу? Подумала, він змахнув руками. Але він міг крикнути від несподіванки, а руками махнути від здивування, коли раптом побачив вас, чи не так? Це можливо. І ви подумали, що його відтягнули від вікна? Він зник так раптово. Він міг просто відскочити від вікна. Ви нікого більше не бачили в кімнаті? Нікого. Але той страшний жебрак признався, що був у кімнаті, а внизу біля сходів стояв індієць. Цілком правильно. Наскільки ви встигли розгледіти, ваш чоловік був одягнений, як звичайно? Так, але на ньому не було ні комірця, ні краватки. Я бачила його голу шию. Чи він коли-небудь говорив вам про Свонден-Лейн? Не говорив. І ви ніколи не помічали яких-небудь ознак того, що ваш чоловік курить опій? Не помічала. Дякую вам, місіс Сен-Клер. Це основні пункти, щодо яких я хочу, щоб усе було абсолютно ясно. Зараз ми повечеряємо і підемо відпочити, бо завтра, мабуть, зранку нам випаде багато мороки. Нам було надано велику і затишну кімнату з 2 ліжками, і я негайно заліз під ковдру, бо після нічних подій відчував себе стомленим. Але Шерлок Холмс, коли в нього була нерозв'язана складна справа, міг не спати по кілька днів поспіль, навіть цілий тиждень, зусібіч обмірковуючи її, по-різному групуючи відомі йому факти і розглядаючи таку справу під усіма можливими кутами зору, поки або до кінця з'ясовував її, або пересвідчувався, що для розв'язання проблеми йому бракує вихідних даних. Я швидко зрозумів, що Холмс готується просидіти без сну всю ніч. Він зняв піджака і жилет, надягнув просторий голубий халат і заходився зносити в одну купу подушки зі свого ліжка з кушетки й крісел. З цього матеріалу він спорудив щось схоже на східну тахту, на яку й умостився, схрестивши ноги, поклавши перед собою унцію тютюну та коробку сірників. У тьмяному світлі лампи я бачив його обличчя з орлиними рисами, бачив, як він, мовчазний і непорушний, сидить там, затиснувши в зубах стару вересову люльку і утупившись відсутнім поглядом у куток стелі, а над його головою в'ється синюватий димок. Так він сидів, коли я заснув, так він сидів і тоді, коли я прокинувся від його раптового вигуку й зрозумів, що в кімнату вже зазирають сонячні промені. Люлька ще була в його зубах,
Димок ще вився вгору, в кімнаті висіла густа пилина тютюнового диму, а унція тютюну, яку я бачив минулого вечора, зникла. «Кинулися, Вотсоне?» – спитав він. «Прокинувся. Хочете покататися?» «А вже ж хочу». «Тоді одягайтесь. Усі ще додивляються сни, але я знаю, де спить молодший конюх, і зараз у нас буде екіпаж». Кажучи це, він посміювався, очі його блищали. Здавалося, переді мною зовсім інша людина, нітрохи не схожа на похмурого мислителя, який був переді мною вчора. Одягаючись, я поглянув на свій годинник. Не було нічого дивного, що всі спали, бо стрілка показувала 25 хвилин на 5. Ледве я встиг одягнутися, повернувся Холмс і сказав, що конюх уже запрягає. «Хочу перевірити одну свою версію», – мовив він, натягуючи чоботи. «Здається, Вотсоне, ви перебуваєте зараз у товаристві найнепроторенішого дурня в усій Європі. Мені треба дати такого стусана коліном, щоб я пролетів звідси аж до Черінгс-Крос. Але я певний, що тепер маю ключ до справи». «І де ж він?» – спитав я, посміхаючись. «У ванній», – відповів Холмс. «Та ні, я жартую», – додав він, побачивши мій недовірливий погляд. «Я вже побував у ванні і прихопив його з собою. Він ось тут, в цьому саквояжі. Їдьмо, мій друже, і подивимося, чи не підійде цей ключ до замка». Ми тихо, як тільки могли, спустилися сходами вниз і вийшли на двір, де вже яскраво світило сонце. На під'їзній дорозі стояв запряжений у бідку кінь, і напіводягнений конюх тримав його за вуздечку. Ми обидва скочили в екіпаж і виїхали на лондонську дорогу. Там повезло кілька селянських возів з городиною для столиці, але на вілах обабіч усе було тихо і мертво, наче в якомусь зачарованому місті. У певному відношенні це винятковий випадок, мовив Холмс, підбатожуючи коня і переводячи його в галоп. Мушу зізнатися, що я був як сліпий кріт, але краще порозумнішити пізно, ніж ніколи. Коли ми в'їхали в Лондон і проїжджали вулицями з боку Сурея, у вікнах будинків уже починали з'являтись сонні обличчя перших ранніх пташок. По мосту Ватерлоо ми переїхали Темзу, з Велінгтон-стріт різко звернули праворуч і опинилися на Бау-стріт. Шерлок Холмса добре знали в поліцейській дільниці, і двоє констеблів біля дверей віддали йому честь. Один з них узяв коня за уздечку, другий провів нас у приміщення. «Хто чергує?» – спитав Холмс. «Інспектор Бредстріт, сер». У вестибюль з вимощеною кам'яними плитами підлогою назустріч нам вийшов високий на зріст огрядний поліцейський офіцер у форменому кашкеті і прикрашеному аксельбантами мундирі. «А, Бредстріте, якся маєте?» – мовив Холмс. «Я хочу спокійно поговорити з вами, Бредстріте. Будь ласка, містере Холмсе, заходьте в мою кімнату». Кімната була маленька і схожа на контору. На столі лежав грубий журнал для записів, на стіні висів телефонний апарат, інспектор сів за стіл. «Чим я можу бути вам корисний, містере Холмсе?» «Я заїхав з приводу цього жебрака Буна, якого підозрюють у причетності до зникнення містера Невіла Сента-Клера з Лі. А, пам'ятаю, його було заарештовано і затримано для проведення додаткового розслідування. Я знаю. Він зараз тут, у камері. Поводиться спокійно. О, з ним ніякої мороки. Але ж який він брудний, цей негідник». «Брудний?» «Так, ми змогли змусити його помити лише руки, а обличчя в нього чорне, як у цигана».
Ну, коли справу буде закінчено, то тюремної ванни йому не уникнути. А що вона йому потрібна, то ви погодилися б зі мною, якби його побачили. Мені дуже б хотілося б його побачити. Хіба? Це нескладно влаштувати. Ідіть-но за мною. Саквояж можете залишити тут. Ні, краще я візьму його з собою. Добре, проходьте сюди, будь ласка. Він провів нас вестибюлем, відчинив загратовані двері, далі ми спустилися гвинтовими сходами й опинилися у вузенькому, вибіленому вапном коридорі, по обидва боки якого йшли ряди дверей. Його камера третя праворуч, сказав інспектор. Ось тут. Він обережно відсунув дерев'яну панель у верхній частині дверей і зазирнув у камеру. «Спить», – мовив інспектор. «Можете досхочу помилуватися на нього». Ми обидва ступили до ґратів. Повернувшись до нас обличчям, заарештований міцно спав, дихаючи повільно й важко. Це був середній на зріст чоловік, одягнений, як і належало представникові жебрацької професії, погано й неохайно, крізь дірки старого піджака просвічувала квітчаста сорочка. Він був, як сказав інспектор, неймовірно брудний, але бруд нітрохи не приховував усієї відразливої потворності його обличчя. Широкий рубець, слід давньої рани, тягнувся від ока до підборіддя, оголюючи в лютому усміху 3 зуби. Пасмо яскраво рудого волосся росло мало не від брів і закривало очі й лоб. «Красень, га?» – сказав інспектор. «Йому, безумовно, треба вмитися», – зауважив Холмс. «Мені раніше спадало це на думку, тому я дозволив собі прихопити сюди необхідний інструмент». Кажучи так, він відкрив саквояж і, на моє превелике здивування, вийняв звідти чималу губку. «Хе-хе, а ви жартівник», – засміявся інспектор. «А тепер, якщо ви не дуже проти, відчиніть, будь ласка, двері, та тихо, і ми швидко надамо йому набагато кращого вигляду». «Не розумію, чому б мені не піти вам назустріч?» – мовив інспектор. «Його вигляд не робить честі поліцейській дільниці на Бау-стріт, еге ж?» Інспектор вставив у замок ключ, і ми дуже тихо війшли в камеру. Заарештований ворухнувся, але зразу ж знов міцно заснув. Холмс нахилився біля умивальника, намочив губку, а тоді двічі з силою провів нею по обличчю жебрака. «Дозвольте познайомити вас», – вигукнув він, – «з містером Невілом Сент-Клером з Лі, графство Кент». Ніколи в житті не бачив я нічого подібного. Під губкою обличчя сповзло з жебрака, як кора з дерева. Густа коричнева фарба зникла. Зник жахливий рубець, що тягнувся від ока до підборіддя, вивертаючи губу й надаючи обличчю злостиво відворотного вигляду. Губка знищила також пасмо сплутаного рудого волосся, і ось уже перед нами сидів на ліжку блідий, сумний і гожий чоловік з чорним волоссям і гладенькою шкірою. Він ще не зовсім одійшов від сну і спантеличено потирав очі. Потім він раптом усе збагнув, скрикнув і сховав обличчя в подушці. «Боже!» – вигукнув інспектор. «Та це ж саме той чоловік, який пропав, і я бачив його фотографію». Заарештований повернувся до нас з відчайдушним виглядом людини, що вирішила не чинити опору лихій долі. «Нехай буде, що буде», – мовив він. «Благаю, скажіть, у чому мене звинувачують?» «У тому, що ви вбили містера
Та годі, вас можна звинуватити не в убивстві, а в спробі вчинити самовбивство, відповів інспектор, розтягнувши губи в посмішці. Я служу в поліції ось уже 27 років, але такого ще не бачив. Якщо я містер Невіл Сент-Клер, то, зрозуміло, ніякого злочину немає. І отже мене затримано незаконно. Злочину немає. Але ви припустились великої помилки, зауважив Холмс. Ви даремно не довірилися своїй дружині. Справа не в дружині, а в дітях. Простогнав заарештований, Боже мій. Я не хочу, щоб вони соромилися свого батька. Господи, яка ганьба! Що мені робити? Шерлок Холмс сів поряд з Сент-Клером на ліжко, доброзичливо поплескав його по плечу. Якщо ви допустите, щоб цю справу розглядав суд, то розголосу вам навряд чи уникнути, сказав він. З другого боку, якщо ви переконаєте поліцейське начальство в тому, що суд не потрібний, то я не бачу підстав, щоб подробиці цього випадку потрапили в газети. Інспектор Бредстріт, я повинен, може, записати все, що ви нам розповісте, і передати свої записи куди слід. Тоді справа зовсім не дійде до суду. Нехай благословить вас Господь! Гаряче вихопилося у заарештованого. Я охоче згодився б на ув'язнення, навіть на смертну кару, аби тільки моя таємниця не впала ганебною плямою на дітей. Ви перші почуйте мою історію. Батько мій був учителем у Честерфілді. Я дістав там чудову освіту. Змолоду я багато подорожував, працював у театрі і нарешті став репортером вечірньої газети в Лондоні. Одного разу мій редактор сказав, що хотів би надрукувати серію статей про жебратство в столиці. Я згодився написати її. З цього й почалися всі мої пригоди. Добути матеріал для статей можна було тільки одним шляхом – удати себе жебрака. Коли ще був актором, я вивчив усі таємниці гримування і славився цим своїм умінням. Тепер воно мені стало в пригоді. Я розфарбував своє обличчя, а для того, щоб викликати якнайбільше співчуття, намалював чималий рубець і з допомогою вузенької смужки пластиру тілесного кольору підняв краєчок губи, вивернувши її. Потім, надягнувши руду перуку і відповідний одяг, зайняв місце в діловій частині Лондона під виглядом торговця сірниками, а насправді як жебрак. Я просив милостиню 7 годин, а коли повернувся додому, то на своє здивування побачив, що зібрав 26 шилінгів 4 пенси. Я написав статті і майже перестав думати про цей випадок, поки трохи згодом не гарантував оплату векселя одного свого друга і не одержав судової ухвали про сплату 25 фунтів. Я не міг дати собі ради, де дістати гроші, та раптом мені сяйнула блискуча думка. Ублагавши кредитора почекати 2 тижні, я взяв відпустку і провів її під вигаданим ім'ям в Сіті, просячи милостиню. За 10 днів я зібрав потрібну суму і сплатив борг. Можете уявити собі, як важко було задовольнитися 2 фунтами за тиждень виснажливої роботи в редакції, коли я знав, що можу заробляти стільки ж за 1 день, досить тільки розмалювати обличчя фарбою, покласти біля себе на землю картуза і сидіти непорушно. Душі у мене довго точилася боротьба між почуттям гордості і бажанням мати гроші. Нарешті гроші перемогли. Я покинув репортерську роботу і став цілими днями просиджувати на давно знайомому мені розі, викликаючи співчуття своїм жахливим обличчям і наповнюючи кишені мідяками. Мою таємницю знала тільки одна людина. Це був хазяїн отого опіумного кишла на Свонден-Лейн
в якому я оселився, звідки міг щоранку, виходячи в личині жалюгідного жебрака, і де щовечора перетворювався на гарно вдягненого багатого ульвісу. Я добре платив цьому типу, індійцю, за приміщення, а тому був упевнений, він не зрадить моєї таємниці. Дуже швидко я побачив, що в мене накопичуються чималі суми грошей. Не хочу сказати, що кожний вуличний жебрак у Лондоні може заробляти 700 фунтів на рік, а я в середньому збирав і більше, бо мав перед своїми колегами величезні переваги. Володів мистецтвом гриму і був бистрий на слово. Вміння дати дотепну відповідь, в якому мені доводилося постійно вправлятися, невдовзі зробило мене досить помітною постаттю в сіті. В моїй кишені лився потік мідяків упереміж із сріблом, і дні, коли виходило менше 2 фунтів, я вважав дуже поганими. Грошей у мене ставало дедалі більше, з'явилися чистолюбні наміри, я купив собі будинок за містом, з часом одружився, і ніхто й не підозрював, яка в мене справжня професія. Моїй бідній жінці було відомо, що в сіті я займаюся бізнесом. Не знала вона тільки, яким саме. Минулого понеділка, закінчивши роботу, я, переодягаючись у своїй кімнаті над опіумним кублом, визирнув у вікно і з жахом та подивом побачив, що на вулиці стоїть моя дружина і великими очима дивиться на мене. Я скрикнув від здивування, підніс руки, ховаючи обличчя, і побіг до свого повірника-індійця, ублагати його нікого не впускати до мене. Я чув голос дружини внизу, але знав, що нагору вона піднятися не зможе. Швидко скинувши одяг, я натягнув на себе жебрацьке дрантя, розмалював обличчя і надів перуку. Навіть жінчине око не розпізнало б мене в цій машкарі. Але мені раптом спало на думку, що в кімнаті можуть зробити обшук, і одяг, коли його знайдуть, викриє мене. Тоді я відчинив вікно, зачепивши при цьому палець, який порізав уранці у себе в спальні, від чого зранки знову пішла кров. Далі схопив піджак, напханий мідяками, який тільки що переклав із шкіряної жебрацької торби, і він булькнув у Темзу. Туди полетіла б і решта одягу, але сходами вже бігли констеблі, і за кілька хвилин, замість того, щоб з'ясувати, що я є містер Невіл Сенклер, вони заарештували мене на мою радість, як його вбивцю. Думаю, мені більше нічого пояснювати. Треба було зберегти грим, звідси й небажання вмиватися. А знаючи, що моя дружина страшенно переживатиме, я зняв з пальця каблучку і непомітно, коли констеблі не стежили за мною, передав її індійцю разом із квапливо надряпаною запискою, щоб вона не хвилювалася. Записку вона одержала лише учора, зауважив Холмс. Боже мій, який жахливий тиждень вона провела! Поліція стежила за тим індійцем, сказав інспектор Бредстріт. Я добре розумію, що йому було важко непомітно надіслати лист. Мабуть, індієць передав його якому-небудь матросу, завсіднику свого кубла, а той кілька днів забував укинути його в скриньку. Так воно і було, підтвердив Холмс. Я в цьому не сумніваюсь. Але хіба вас ніколи не карали за жебратство? Карали й багато разів, та хіба для мене щось важив, якийсь там штраф? Але тепер доведеться зупинитись, сказав Бредстріт, якщо ви хочете, щоб поліція замовчала цю історію. К'юбун повинен зникнути. Я вже заприсягся в цьому, найурочистішою присягою, на яку тільки здатна людина. Ну, у такому разі, я певен, ніяких подальших заходів до вас не буде вжито. Проте, якщо ви візьметесь за старе, усе спливе нагору. Ми дуже зобов'язані вам, містере Холмсе, що ви розплутали цю справу. Хотів би я знати,
Як ви досягаєте таких результатів? З сьогоднішнього результату я досяг, посидівши на 5 подушках і викуривши унцію тютюну, мовив Холмс. Здається мені, Вотсоне, що коли ми зараз вирушимо на Бейкер-стріт, то саме встигнемо до сніданку. Обряд родини Мазгрейвів. У характері мого друга Шерлока Холмса мене часто вражала одна дивовижна риса. У своїй розумовій роботі він був вельми охайний і акуратний, любив він і вишукано вдягатися, та водночас йому була властива надзвичайна неорганізованість, і він міг довести до розпачу будь-кого, хто мешкав з ним під одним дахом. Це не означає, що сам я щодо цього бездоганний. Безладна робота в Афганістані, посиливши мою природну схильність до богемного життя, зробила мене безладнішим, ніж це дозволено лікареві. Проте моя бездоганність має межі. І коли я бачу людину, яка зберігає свої сигари в циберку для вугілля, тютюн у перській пантофлі, а листи, що на них треба негайно відповісти, приколює складеним ножиком до дерев'яної полиці над каміном, то починаю думати про себе щонайкраще. До того я завжди вважав, що такій розвазі, як стрільба з пістолета, слід безперечно віддаватись просто неба. Отож, коли Холмс, прийнявшись якимось дивним настроєм, вмощувався в кріслі з револьвером у руці та сотнею патронів і починав прикрашати протилежну стіну патріотичним вензелем ВР, я дуже гостро відчував, що ні повітря, ні вигляд нашого помешкання від цього аж ніяк не кращають. Наші кімнати завжди були повні хімікатів та речей, що лишилися на згадку про різні кримінальні справи, і все це опинялося в зовсім несподіваних місцях, приміром, в Маслянці або ще де-інде. Та найбільше завдавали мені клопотів Холмсові папери. Він терпіти не міг нищити документи, особливо пов'язані зі справами, які він колись розслідував, а проте раз або двічі на рік збирався на силі, розбирав свій архів та упорядковував його. Як я вже згадував десь у своїх безладних нотатках, бурхливі вибухи енергії, коли Холмс здійснював видатні розслідування, чергувалися в нього з періодами апатії. І тоді він майже не рухався, а здебільшого лежав, граючи на скрипці або читаючи книжки. Отже, щомісяця паперів більшало й більшало, по всіх кутках росли стоси рукописів, а палити їх суворо заборонялося, і доторкатись до них міг тільки їхній власник. Одного зимового вечора ми сиділи біля каміна. Скориставшись із того, що Холмс закінчив робити вирізки і вклеювати їх у свій альбом, я зважився запропонувати йому знайти хоч би пару годин, щоб надати нашому помешканню трохи пристойнішого вигляду. Він визнав справедливість мого прохання і з досить похмурим виразом обличчя подався до своєї спальні. Незабаром він з'явився знову, тягнучи чималу бляшану скриньку. Поставивши її посеред кімнати і сівши перед нею на ослінчик, він откинув віко.
Я побачив, що скринька на 1/3 заповнена паперами, перев'язаними червоною тасьмою. «Тут чимало цікавих справ, Вотсоне», – сказав Холмс, лукаво позираючи на мене. «Гадаю, коли б ви знали, що у цій скринці, то, мабуть, попросили б мене дістати звідти деякі папери, а не класти туди нові. Отже, там записи про вашу давнішу роботу?» – спитав я. Мене обіймає жаль, що я не маю ніяких нотаток про ті часи. «А вже ж, друже, всі ці справи відбулися ще до того, як у мене з'явився мій власний біограф і поклав собі уславити моє ім'я». М'якими пестливими рухами він одну за одною виймав паки паперів. «Не всі справи кінчались успішно, Вотсоне», – сказав він, «але серед них було кілька неабияких загадок. Ось звіт про вбивство в Тарлентоні, ось справа в Ембері, торговцю вином, ось записи про пригоду з однією старою росіянкою, ось дивна історія алюмінієвої милиці, а також повний звіт про Ріколетті з дерев'яною ногою та про його страшну дружину. А ось це справді цікава справа». Холмс запорпався на самісінькому споді скриньки і витяг маленьку дерев'яну з висувною кришкою коробочку, схожу на ті, що в них тримають дитячі іграшки. Звідти він видобув зіжмаканий клапоть паперу, старовинного фасону мідний ключ, дерев'яний кілочок з прив'язаним до нього клубком мотузки і 3 металеві, укриті іржею кружальця. «Ну, друже, якої ви думки про ці речі?» – спитав Холмс, сміючись із моєї розгубленості. «Ну, цікава колекція. Дуже цікава. А історія, пов'язана з нею, ще цікавіша. Отже, ці реліквії мають історію?» «О, вони самі історія». «Що ви хочете цим сказати?» Шерлок Холмс по черзі брав усі ці речі і клав їх на край столу. Потім пересів у своє крісло і оглянув предмети блискучими від задоволення очима. «Оце все я залишив собі на згадку про випадок, пов'язаний із обрядом родини Мазгрейвів». Холмс не вперше згадував про цю справу, але мені досі не пощастило почути подробиць. «Мені б дуже хотілося, – сказав я, – щоб ви розповіли про той випадок». «І залишив усі речі розкиданими?» – насмішкувато вигукнув Холмс. «Адже ваша любов до охайності довго такого не витримає. Проте я й сам хочу, щоб ви додали до свого літопису цей випадок. Бо він має такі деталі, які роблять його унікальним у кримінальній хроніці не лише Англії, а, мабуть, і будь-якої іншої країни. Колекція моїх невеличких досягнень справді була б неповна без розповіді про цю незвичайну справу. Коли я вперше приїхав до Лондона, то оселився на Монтегю-стріт, просто за рогом Британського музею, і жив там, заповнюючи своє надто необмежене дозвілля вивченням усіх тих наук, які зробили б мене більш підготовленим до того, чим я мав намір займатись. Час від часу мені траплялось щось розслідувати, головним чином за рекомендацією давніх студентських товаришів, бо протягом останніх років мого навчання в коледжі там точилося чимало розмов про мене й мій метод. Серед інших довелось мені розслідувати справу про обряд родини Мазгрейвів. Моє втручання в цю надзвичайно цікаву справу призвело до вельми поважних наслідків. І саме вона була першим кроком до мого нинішнього становища.
Реджинальд Масгрейв навчався в одному зі мною коледжі. Я навіть був з ним трохи знайомий. Він не користувався особливою популярністю серед студентів останнього курсу, хоч мені завжди здавалося, що його зарозумілість всього-навсього спроба приховати неймовірну невпевненість у собі. На вигляд він був справжній аристократ. Тонке обличчя, високе чоло, великі очі, мляві, але вишукані манери. Він і справді був нащадок однієї з найстаровинніших родин у всьому королівстві, хоч і молодшого її відгалуження, яке ще в XVI столітті відокремилось від північних Масгрейвів і оселилося в західному Сассексі, де Харлстон – родовий маєток Масгрейвів, найдавніша людська оселя в графстві. Народження позначилось на Реджинальді Масгрейві, і коли я дивився на його бліде, з гострими рисами обличчя, гордовиту поставу голови, мені мимоволі уявлялися сірі склепінчасті переходи, загратовані вікна і всі ці благородні руїни феодальної архітектури. Інколи нам траплялося поговорити, і я пам'ятаю, що він завжди виявляв гостру цікавість до моїх методів спостереження і висновків. Я не бачив його 4 роки. Аж якось уранці він увійшов до моєї кімнати на Монтегю-стріт. Змінився він мало, одягнений був модно. Він завжди був трохи франтом і зберіг спокійну, вічливу манеру поводитись, що нею вирізнявся і раніше. «Ну, якся маєте, Масгрейве?» – спитав я, коли ми приязно потисли один одному руки. «Ви, мабуть, чули про смерть мого бідолашного батька», – сказав він. «Батько помер близько 2 років тому. Зрозуміло, відтоді я змушений хазяйнувати в Харлстонському маєтку, а оскільки я ще й депутат парламенту від своєї округи, то життя в мене клопітне. А ви, Холмсе, бачу, на практиці застосовуєте ті видатні здібності, якими колись нас дивували». «Ну так», – відповів я, – «заробляю на прожиття власним розумом. Дуже радий чути це, бо ваша порада була б зараз для мене просто неоціненною. В нас у Харлстоні сталися дивні події, і поліція не змогла нічого з'ясувати. Якась справді дивовижна і незбагненна справа. Можете уявити собі, Вотсоне, як жадібно я його слухав, адже це була саме та нагода, що я її так пристрасно шукав усі ті місяці бездіяльності, вона сама знайшла мене. В глибині душі я завжди вірив, що можу досягти успіху там, де інші зазнають невдачі, тож тепер мав змогу випробувати себе. «Благаю вас, розкажіть усе детально», – вигукнув я. Реджинальд Масгрейв сів напроти мене і закурив сигару, яку я йому запропонував. «Мушу вам сказати», – почав він, – що хоч я ще не оженився, але мені доводиться тримати в Харлстоні чималий штат прислуги. Будинок старий, побудований безладно і тому потребує постійного догляду. До того ж у мене є мисливський заповідник, і під час полювання на фазанів там збирається чимале товариство, що теж вимагає слуг. Всього в мене 8 покоївок, кухар, дворецький, 2 лакеї і хлопець на побігеньках. В саду і стайнях є, звичайно, свої робітники. З усіх цих людей найдовше, 20 років, прослужив у нас Брантон, дворецький. Він був молодим шкільним учителем без місця, коли мій батько взяв його до себе на службу. Але він відзначався неабиякою енергією і славною вдачею, тож незабаром став просто незамінним у нашому домі. Брантон гарний на вроду, високий на зріст, у нього чудовий лоб,
Йому зараз близько 40 років. Може здатися дивним, що, маючи неабиякі особисті переваги і надзвичайні здібності, Брантон знає кілька мов і грає мало не на всіх музичних інструментах, він так довго задовольнявся своїм скромним становищем. Але, мабуть, велося йому непогано, і він не бажав ніяких змін. На Херлстонського дворецького звертав увагу кожний, хто приїздив до нас. Проте цей зразок довершеності має одну ваду. Він трохи Дон Жуан. І можете повірити, для такого мужчини, як він, грати цю роль у нашій тихій сільській окрузі не дуже важко. Все йшло добре, поки він був одружений. Але відтоді, як овдовів, ми не можемо обібратися з ним клопоту. Правда, кілька місяців тому у нас з'явилася надія, що Брантон одружиться знову, бо він заручився з Рейчел Хауелс, нашою молодшою покоївкою, але він покинув дівчину і став залицятися до Дженет Треджеліс, дочка старшого єгеря. У Рейчел, дуже славної дівчини, але вкрай вразливої, як усі валійки, було гостре запалення мозку. І тепер вона ходить, принаймні ходила до вчорашнього дня, наче тінь колишньої Рейчел, бо від неї зосталися самі очі. Така була наша перша драма в Херлстоні, але друга змусила нас забути про неї. Цій другій драмі передувало те, що дворецького Брантона було з ганьбою звільнено зі служби. Ось як це трапилось. Я вже казав вам, що Брантон дуже розумний, і розум цей спричинився до його нещастя, бо, здається, розбудив у ньому жадібну цікавість до речей, які ані найменшою мірою його не стосувалися. Мені й на думку спасти не могло, як далеко завела його ця цікавість, якби випадок не відкрив мені очі. Як я вже казав, наш будинок побудовано безладно. І от одного вечора, на минулому тижні у четвер, щоб бути точним, я не міг заснути, бо з дурного розуму випив по обіді чашку міцної чорної кави. Прокачавшись аж до 2 години за північ і зрозумівши, що все одно не засну, я встав, засвітив свічку і хотів був узятися за роман, який уже почав читати. Проте книжку я залишив у більярдній, тому, надівши халат, пішов до неї. Щоб дістатися до більярдної, треба спуститися східцями на 1 марш і перетнути початок коридора, що веде до бібліотеки та зброївні. Уявіть собі мій подив, коли я, глянувши вздовж коридора, побачив мерехтіння світла крізь відчинені двері бібліотеки, адже я сам погасив там лампу і зачинив двері, перш ніж лягти спати. Природно, спершу я подумав, що до мене залізли злодії. Стіни всіх коридорів у Херлстоні оздоблено військовими трофеями, здебільшого старовинною зброєю. Схопивши зі стіни бойову сокиру і поставивши свічку долі, я навшпиньки прокрався коридором і зазирнув у відчинені двері. Я побачив у бібліотеці дворецького Брантона. Він сидів, одягнений у кріслі, і, спершись лобом на руку, в глибокій задумі розглядав аркуш паперу, що лежав у нього на колінах, і був схожий на географічну карту. Я стояв, скам'янівши з подиву, і спостерігав за ним із темряви. Край столу горіла маленька свічка, і в її тьмяному світлі я міг бачити лише те, що Брантон одягнений. Раптом він підвівся, підійшов до бюро біля стіни, відімкнув його і висунув одну з шухляд. Взявши звідти якийсь папірець і знову сівши в крісло, він поклав папірець біля свічечки, розгладив його і заходився дуже пильно вивчати. Це спокійне вивчення наших сімейних документів
так мене обурило, що я не витримав і ступив уперед. Брантон, підвівши очі, побачив мене в дверях і схопився на ноги. Обличчя його залила смертельна блідість, і він квапливо запхав у внутрішню кишеню, схоже на карту, папір. «Он як», – сказав я. «Це так ви платите нам за довір'я. Від завтрашнього дня ви у нас не працюєте». Він уклонився з виглядом людини, чию волю розчавлено, і мовчки прослизнув повз мене. Свічечка лишилася на столі, і я побачив папірця, що його Брантон вийняв з бюро. На мій подив, це був не якийсь важливий документ, а лише копія запитань і відповідей під час виконання одного старовинного ритуалу. Його називають у нас «обряд родини Мазгрейвів». Це своєрідний церемоніал, який існує тільки в нашій родині, і ось уже кілька століть кожен Мазгрейв, досягши повноліття, повинен його виконати. Обряд цей становить інтерес лише для членів нашої родини, або хіба що для археолога, як і наша власна геральдика, але практичного застосування він не має. «Про цей папірець поговоримо згодом», – сказав я Мазгрейву. «Якщо ви так вважаєте, будь ласка», – повагавшись, відповів він. «Отже, я викладу факти далі». Я знову замкнув бюро ключем, якого залишив Брантон, і вже був намірився вийти з бібліотеки, аж раптом здивовано побачив, що дворецький повернувся і стоїть біля мене. «Містер Мазгрейве, сер!» – вигукнув він голосом, захриплим від хвилювання. «Я не можу стерпіти ганьби. Гордості у мене завжди було більше, ніж дозволяло моє становище, і безчестя вб'є мене. Кров моя буде на вашому сумлінні, сер. Присягаюсь, якщо ви доведете мене до розпачу. Коли ви не можете тримати мене після того, що трапилось, то, благаю вас, дайте мені місяць часу, аби я пішов від вас ніби з власної волі. Але бути викинутим, містере Мазгрейве, на очах усіх слуг, які так добре мене знають, ні, цього я не витримаю». «Ви не заслуговуєте на те, щоб з вами панькались, Брантоне», – відповів я. «Ваша поведінка просто негідна. Але ви дуже довго служили нашій родині, і тому я не маю бажання привселюдно зганьбити вас. Проте місяць забагато. Звільняйтесь за тиждень і під яким завгодно приводом». «Всього за тиждень, сер!» – з відчаєм вигукнув він. «Хоч би за 2 тижні. Дайте мені хоч 2 тижні». «За тиждень», – повторив я, – «і можете вважати, що з вами повелися дуже поблажливо». Низько похиливши голову, він повільно пішов геть, зовсім знищений, а я загасив свічку і повернувся до себе. Протягом 2 наступних днів Брантон якнайретельніше виконував свої обов'язки. Я не нагадував йому про те, що було, і з певною цікавістю чекав, як він приховає свою ганьбу. Проте вранці 3-го дня він проти звичаю не з'явився до мене після сніданку дістати розпорядження. Виходячи з їдальні, я зустрів Рейчел Хауелс, покоївку. Я вже вам казав, що дівчина тільки-но одужала, тож вона була дуже бліда та змарніла, і я дорікнув їй за те, що вона стала до роботи. «Вам треба лежати», – сказав я. «Повернетесь до своїх обов'язків, коли зміцнієте». Вона глянула на мене з таким дивним виразом, що я навіть подумав, чи не зашкодила хвороба її розуму. «Я вже зміцніла, містере Мазгрейве», – відповіла вона. «Послухаймо, що скаже лікар», – заперечив я. «А зараз оближте працювати, а коли підете вниз, скажіть там, що я хочу бачити Брантона». «Дворецький зник», – мовила вона. «Зник? Куди зник?» «Зник. Ніхто його не бачив. В кімнаті його немає.
Він зник, а вже ж зник. Вона притулилася до стіни і істерично засміялася, а я, переляканий цим раптовим припадком, кинувся до дзвоника покликати на допомогу. Дівчину, яка, не перестаючи, сміялася, скрикувала й ридала, відвели до її кімнати, а я заходився розпитувати про Брантона. Сумнівів не залишилося, він зник. На його ліжку ніхто не спав, і жодна людина не бачила його відтоді, коли він напередодні ввечері пішов до себе в кімнату. Годі було навіть уявити, як він вийшов з будинку, бо вікна й двері, це виявилося ранком, було замкнено зсередини. Одяг Брантона, годинник, гроші, геть усе залишилося в його кімнаті. Зник тільки чорний костюм, що в ньому Брантон, звичайно, ходив. Його капці теж зникли, але черевики стояли на місці. Куди ж пішов дворецький Брантон уночі, і що з ним сталося? Обшукали весь будинок і надвірні будівлі, але ніде не знайшли Брантонового сліду. А наш будинок, повторюю, це справжній лабіринт, особливо його старе крило, де ніхто не живе. Однак ми й там оглянули кожну кімнату і горище, та ніде не побачили й найменшого знаку зниклого чоловіка. Мені не вірилось, що Брантон пішов, покинувши все своє майно, але де все ж таки він подівся? Я викликав поліцію, проте й вона нічого не з'ясувала. Напередодні вночі йшов дощ, тому ми оглянули всі газони й стежки навколо будинку, але намарне. Отак стояли справи, коли нова подія відвернула нашу увагу від цієї таємниці. 2 доби Рейчел Хаулс була така хвора, переходячи від марення до істеричних припадків, що доводилось запрошувати до неї на ніч доглядальницю. На 3-ю ніч, після зникнення Брантона, доглядальниця, бачачи, що пацієнтка добре спить, і собі задрімала в кріслі. Коли ж вона рано вранці прокинулась, то побачила ліжко порожнє, вікно відчинене, а хворої близько немає. Мене відразу розбудили, і я з 2 лакеями подався шукати дівчину. Неважко було визначити, в якому напрямку вона втекла, бо, починаючи від вікна, ми легко пройшли по її слідах через газон до озера, де вона й кінчилася, біля всипаної жорствою алеї, що вела з наших володінь. Озеро там має 8 футів глибини, тож ви можете уявити собі, як ми почувалися, коли побачили, що сліди бідолашної дівчини ведуть аж до води. Ясна річ, ми зразу озброїлись гаками і заходилися шукати тіло утопленою, але не знайшли. Натомість витягли зовсім несподівану річ – полотняний мішок, де лежала купа старого іржавого металу, що втратив колір, і кілька тьмяних шматочків чи то агату, чи то скла. Крім цієї дивної знахідки, нічого ми з озера не витягли, і, незважаючи на всі наші вчорашні пошуки та розпити, досі нічого не знаємо ні про долю Рейчел Хаулс, ні про долю Річарда Брантона. Місцева поліція зовсім розгубилась, і я приїхав до вас, покладаючись на вашу проникливість. Можете собі уявити, Вотсоне, з якою цікавістю слухав я розповідь про ці незвичайні події, як хотілося мені зв'язати їх у єдине ціле і знайти спільний для них стрижень. Дворецький зник, покоївка зникла. Спершу покоївка кохала Дворецького, але потім мала підстави зненавидіти його. Вона була валійка, запальна й пристрасна. Зразу ж після зникнення Дворецького вона була надзвичайно схвильована.
Вона кинула в озеро мішок з досить дивними речами. От такі факти, що їх треба було взяти до уваги, і все ж таки жоден з них не пояснював суті справи. Де початок цього заплутаного ланцюга подій, адже переді мною був лише його кінець. «Мазгрейве», – мовив я, – «мені треба побачити той документ, що його ваш дворецький вважав за потрібно вивчати, навіть ризикуючи місцем». «Цей наш обряд безглуздий», – відказав він. «Єдине, що його виправдовує, це стародавність. Я взяв із собою копію запитань та відповідей на той випадок, коли вам схотілося глянути на них. Він простяг мені ось цей папірець, Вотсоне. Обряд – щось на взірець досить дивного екзамену, який мусив пройти кожний Мазгрейв, досягши повноліття. Зараз я прочитаю вам запитання і відповіді на них у тій послідовності, як тут їх записано. Кому це належить? Тому, хто пішов. Кому це належатиме? Тому, хто прийде. В якому місяці це було? В 6-му, починаючи з 1-го. Де було сонце? Над дубом. Де була тінь? Під берестом. Скільки треба зробити кроків? На північ 10 і 10 на схід, 5 і 5 на південь, 2 і 2 на захід, 1 і 1 і потім униз. Що ми віддамо за це? Все, що маємо. Заради чого віддамо? Заради надії. В оригіналі немає дати, зауважив Мазгрейв, але якщо судити з правопису, то документ складено всередині 17 століття. Втім, боюсь, він мало прислужиться вам у розкритті нашої таємниці. Зате, відповів я, він ставить нас ще перед однією таємницею, цікавішою за першу. І, можливо, розгадавши її, ми водночас розгадаємо, що сталося з Брантоном та покоївкою. Пробачте мені, Мазгрейве, коли я скажу, що ваш дворецький дуже розумний, до того ж він проникливіший, ніж 10 поколінь його хазяїв. «Я вас не розумію», – відповів Мазгрейв. «Мені здається, що папір не має ніякого практичного значення. А мені здається, що він має величезне, практичне значення. І Брантон, мабуть, був такої самої думки. Він, напевно, бачив цей документ ще до тієї ночі, як ви його зловили. Цілком імовірно. Ми ніколи його не ховали. Мені уявляється, що Брантон тоді хотів освіжити в пам'яті його зміст. Наскільки я зрозумів, він мав якусь карту чи план і звіряв з цим планом документ. Саме план він сховав у кишеню, коли побачив вас у бібліотеці. Це правда. Але навіщо міг йому знадобитися цей наш старовинний родинний обряд, і що означає все це безглуздя? Гадаю, з'ясувати таємницю буде для нас не дуже складно, відповів я. З вашого дозволу, ми сядемо на перший же поїзд, що йде в Сассекс, і вивчатимемо цю справу вже на місці. Того ж дня по обіді ми обидва приїхали в Херлстон. Можливо, ви коли-небудь бачили малюнки цієї славнозвісної старовинної споруди або читали її описи. Тому я обмежу свою розповідь тим, що побудовано її у формі літери «Л», причому довге крило більше сучасне, а коротке – стародавніше,
так би мовити, зародок, з якого все виросло. Над низькими важкими дверима в центрі старовинної частини вирізблено дату 1607. Але знавці погоджуються на тому, що сволоки й кам'яне мурування набагато давніші. Неймовірно товсті стіни й малесенькі вікна цієї частини змусили господарів у минулому столітті побудувати нове крило, а старе не править за комори й погріб, якщо не стоїть зовсім порожнє. Будівлю оточує прекрасний парк з чудовими старими деревами. Ярдів за 200 від будинку в кінці алеї лежить озеро, про яке згадував мій клієнт. На той час я був уже твердо переконаний, Вотсоне, що існує не 3 окремих таємниці, а лише одна. І що коли б я зміг збагнути зміст обряду родини Мазгрейвів, тоді став би ключ, за допомогою якого відкрив би правду про дворецького Брантона і покоївку Хауелс. На це я й спрямував свої зусилля. Чому дворецький так прагнув зрозуміти цю старовинну формулу? Напевно, він побачив у ній щось таке, чого не помітили всі покоління землевласників, і від того він сподівався мати особисту користь. Що ж би це було, і як могло воно позначитися на долі дворецького? Коли я прочитав папір із запитаннями та відповідями, мені стало ясно. Всі наведені в ньому відстані стосуються певного місця, на яке натякає цей документ. Отже, коли б ми знайшли те місце, то опинились би на шляху до розкриття таємниці, що її давні Мазгрейви вважали за необхідність зберігати від забуття в такий дивний спосіб. Для початку ми мали 2 орієнтири – дуб і берест. Що стосується дуба, тут не могло бути ніяких сумнівів. Просто перед будинком, ліворуч від під'їзної алеї, стояв дуб, справжній патріарх, одне з найвеличніших дерев, яке я будь-коли бачив. Він уже ріс тут, коли було створено ваш обряд, спитав я. Цілком імовірно, що він існував ще в часи завоювання Англії норманами, відповів Мазгрейв. Це дерево має 23 фунти в обхваті. Отже, я з'ясував один із пунктів, що мене цікавили. Тут у вас є старі берести? Спитав я. Отам був один, дуже старий, але 10 років тому в нього вдарила блискавка, і ми його спіляли. Але ви пам'ятаєте місце, де він ріс? Пам'ятаю. А інші берести є? Старих немає, але молодих багато. Я хотів би побачити, де він ріс. Ми приїхали на високій двокольці, і мій клієнт, зразу ж, не заходячи в будинок, повіз мене до того місця, де колись ріс берест. Це було майже на півдорозі між дубом і будинком. Мої пошуки, здавалося, поки що просувалися успішно. Мабуть, зараз уже неможливо встановити, який був берест завишки, спитав я. А чого ж? 64 фути. Як ви це вирахували? Здивувався я. Коли мій старий домашній учитель давав мені задачі з тригонометрії, вони завжди були побудовані на вимірюванні висоти. Через це я ще хлопцем вирахував висоту кожного дерева і будівлі в нашому маєтку. Несподівана удача! Потрібні відомості самі йшли мені в руки, до того швидше, ніж я міг сподіватися. Скажіть, попросив я, ваш дворецький ніколи вас про це не питав? Реджинальд Мазгрейв здивовано глянув на мене.
Зараз, коли ви завели про це мову, відповів він, я пригадав, що кілька місяців тому Брантон і справді питав, який заввишки був Берест, бо засперечався про це з Грумом. Це була чудова новина, Вотсоне. І вона підтверджувала, я на правильному шляху. Я глянув на сонце, воно вже схилялося до обрію, і я розрахував, що менш як за годину воно буде над верхівкою старого дуба. Отже, однієї умови, згаданої в обряді, буде дотримано. Що ж до тіні від Береста, то йшлося, очевидно, про місце, куди вона сягала найдалі, бо інакше за орієнтир узяли б стовбур. Отже, я мусив визначити, куди падав кінець тіні від Береста, коли сонце стоїть прямо над вершечком дуба. Це, певно, виявилось нелегкою справою, Холмсе, адже Береста вже ж не було. Так, але я знав, що коли Брантон зумів це зробити, то я теж зможу. До того ж це було не так уже й важко. Я пройшов разом з Масгрейвом до його кабінету і вистругав собі цей ось кілочок, до якого прив'язав довгу мотузку з вузликами, що позначали кожен ярд. Потім я зв'язав 2 вудлища, це дало мені 6 футів, і повернувся із своїм клієнтом до того місця, де колись ріс Берест. Сонце саме торкнулося верхівки дуба, я закріпив вудлище вертикально, визначив напрямок тіні і виміряв її. Вона була 9 футів завдовжки. Я взявся розраховувати далі. Якщо вудлище в 6 футів завдовжки дає тінь в 9 футів, то дерево заввишки 64 фути кидало б тінь довжиною в 96 футів. Це привело мене майже до стіни будинку, де я встромив свій кілочок. Можете уявити собі, Вотсоне, моє хвилювання, коли за 2 дюйми від кілочка я побачив у землі виїмку. Я збагнув, що це справа рук Брантона, коли він робив свої вимірювання. Отже, я йду по його сліду. Від цієї вихідної точки я почав рахувати кроки, визначивши спершу з допомогою кишенькового компаса сторони світу. 10 кроків і ще 10 для кожної ноги треба було зробити вздовж стіни будинку. Пройшовши їх, я знову позначив місце кілочком. Потім старанно відділив 5,5 на схід та 2,2 на південь. Це привело мене до самісінького порога старих дверей. 2 кроки на захід означали, що їх треба зробити по викладеному кам'яними плитами коридору, а там уже місце зазначене в документі. Ніколи в житті, Вотсоне, не зазнавав я такого розчарування. На мить мені здалося, що в мої розрахунки вкралась якась суттєва помилка. Призахідне сонце яскраво осявало підлогу коридора, і я добре бачив, що старі вичовгані сірі плити міцно сцементовано, їх не зрушували з місця протягом багатьох років. Ні, Брантон їх не чіпав. Я простукав підлогу в кількох місцях, звук скрізь однаковий. Ніде не вгадувалось ні шпарини, ні порожнини. На щастя, Масгрейв, який нарешті збагнув суть моїх дій, схвилювався не менше, ніж я. Він розгорнув документ, аби перевірити мої розрахунки. «І вниз!» – вигукнув він. «Ви забули про «і вниз!»» Я думав, що ці слова вказували на те, що треба копати, але тепер зрозумів свою помилку. «То у вас внизу є підвал?» – спитав я. «А вже ж, і такий старий, як будинок. Ходімо вниз і у ці двері».
Ми спустилися вниз кам'яними гвинтовими сходами, і мій супутник, запаливши сірника, засвітив невеличкий ліхтар, який стояв на боці в кутку. Ті ж миті ми переконалися, що потрапили туди, куди треба, і що тут недавно хтось був. Цей підвал правив за дровітню, але дрова, які, мабуть, раніше валялися по всій підлозі, тепер було складено попід стінами, щоб вивільнити місце посередині. Там видніла важка кам'яна плита з іржавим залізним кільцем, а до кільця було прив'язано товстий вовняний шарф. «Чорт забирай!» – вигукнув мій клієнт. «Це Брантонів шарф. Я не раз бачив цей шарф у нього на шиї. Що цей негідник тут робив?» На моє прохання викликали 2 місцевих констеблів, і в їхній присутності я спробував підняти плиту, вхопившись за шарф. Проте я тільки міг, що зрушив її з місця, а сунути набік пощастило лише з допомогою одного з констеблів. Під плитою чорнів отвір, і всі ми заходилися зазирати в нього. Масгрейв, стоячи навколішках, опустив туди ліхтар. Нашим очам відкрилась маленька комірчина, фунтів 7 завглибшки і близько 4 завдовжки й завширшки. З одного боку стояла приземкувата, оббита міддю дерев'яна скриня з откинутим віком, а в замку стирчав ось цей ось ключ, кумедний і старовинний. Скриню вкривав товстий шар порохні, а волога й черви так сточили дерева, що плісніва завелася навіть усередині. Кілька металевих кружалиць, очевидно, старовинних монет, таких як оці, валялися на дні. Більше нічого там не було. Проте тієї хвилини ми не думали про стару скриню. Ми не могли відвести очей від того, що було поряд з нею. Якийсь чоловік у чорному костюмі сидів долі, спершись лобом на край скрині і обхопивши її руками. Поза його була така, що вся кров прилинула йому до обличчя, воно спотворилось і стало багрово-синє. Але коли ми підняли тіло, мій клієнт одразу ж за зростом, одягом і волоссям упізнав свого дворецького. Брантон помер кілька день тому, але на тілі не було ні ран, ні синців, які свідчили про причину його жахливої смерті. І коли небіжчика винесли з підвалу, ми збагнули, що опинилися перед загадкою не менш страшною, ніж та, яку тільки-но розгадали. Скажу по щирості, Вотсоне, поки що я був спантеличений результатами своїх пошуків. Адже я вважав, що, знайшовши місце, згадане в обряді, я зразу ж розплутаю всю справу. Але ось я стояв на цьому місці, а розгадка таємниці обряду родини Масгрейвів від мене так само далеко, як і раніше. Правда, я знайшов мертвого Брантона, але тепер повинен був пояснити, як спіткало його таке лихо і яку роль відіграла в цьому жінка, що теж зникла. Я сів на бочку в кутку й заходився старанно обмірковувати всю справу. Ви знаєте, Вотсоне, який метод я застосовую в таких випадках. Ставлю себе на місце дієвої особи і, оцінивши її розумовий рівень, намагаюсь уявити, як би вчинив я за таких самих обставин. В даному випадку моє завдання полегшувалося тим, що Брантон був надзвичайно розумний, отже, мені не треба було брати до уваги різниці між рівнем мого та його мислення. Він знав, що десь у маєтку сховане щось цінне. Він знайшов це місце. Він переконався, плита, яка закриває вхід,
для нього заважка, і сам він її не зрушить. Що він зробив далі? Він не міг скористатися з допомоги сторонніх людей, навіть якби мав когось, кому вважав за потрібне довіритись, бо треба було б відмикати двері, а це загрожувало б небезпекою викриття. Отже, краще знайти собі помічника всередині будинку. Але кого міг попросити Брантон про допомогу? Рейчел Хауелс була колись віддана йому. Чоловік, хоч би як кепсько обійшовся він з жінкою, ніколи до кінця не вірить, що назавжди втратив її любов. Брантон, безперечно, спробував помиритися з Рейчел, позалицявшись до неї, а потім зробив її своєю спільницею. Вночі вони разом спустилися в підвал і, об'єднавши свої зусилля, підняли плиту. Поки що я міг стежити за їхніми діями так легко, немов бачив усе це на власні очі. Але й для двох це була надто важка робота – підняти плиту, тим більше, що один з цих двох – жінка. Здоровений констебель із Сассекса і я, приміром, ледве з цим упорались. Що ж вони зробили, аби полегшити собі роботу? Мабуть, те саме, що зробив би і я. Я встав і уважно оглянув кілька полін, розкиданих по підлозі. Майже зразу я натрапив на те, що й сподівався знайти. Одне поліно, завдовжки в 3 фути, мало на кінці вм'ятину, а кілька інших були сплюснуті з боків, наче на них тиснула велика вага. Мабуть, піднімаючи плиту, Брантон та його помічниця підсовували під неї ці поліна, а коли нарешті утворився величезний отвір, крізь який можна було пролізти, вони підперли плиту поліном, поставивши його з торчма. Важка плита притискала поліно до краю отвору, звідси і вм'ятина. Отже, я ще не збився із сліду. Як же мав я міркувати далі, щоб відновити в уяві картину нічної драми? Зрозуміло, лише одна людина могла залізти в яму – Брантон. Дівчина, напевне, чекала на горі. Брантон відімкнув скриню, передав Рейчел те, що там лежало, адже в скрині ми нічого не знайшли. І потім яка хвиля затаєнної ненависті гойднулася раптом у душі цієї пристрасної кельтської жінки, коли вона побачила, що чоловік, який її скривдив, можливо, навіть більше, ніж ми підозрювали, тепер потрапив до її рук? Чи поліно випорснуло ненароком з-під плити, і вона замурувала Брантона в ямі, яка стала його могилою? Чи Рейчел вина лише в тому, що не сказала про лихо, яке спіткало Брантона? Чи вона власною рукою вибила підпірку і опустила плиту на місце? Але так чи так, я ніби бачив цю жінку. Притиснувши до себе скарб, шалено мчить вона вгору кам'яними сходами, а слідом за нею линуть приглушені крики й відчайдушний стукіт у кам'яну плиту, під якою задихається її зрадливий коханець. То ось у чому секрет її блідості, її розладнаних нервів, нападів істеричного сміху наступного ранку. Але що ж було в скрині? Що зробила дівчина з її вмістом? Безперечно, це той самий метал і камінці, який мій клієнт витяг з озера. Вона кинула їх туди з першої ж нагоди, щоб знищити сліди свого злочину. Хвилин за 20 я сидів непорушно, поринувши в роздуми. Масгрейв, дуже блідий, і досі стояв біля мене, розгойдуючи ліхтарем і зазираючи в підвал. «Це монети
Карла Першого, мовив він, простягаючи мені кілька кружалиць, знайдених у скрині. Бачите, ми не помилились, визначаючи час виникнення обряду родини Мазгрейвів. «Ми, певно, знайдемо ще щонебудь від Карла Першого», – вигукнув я, раптом збагнувши можливе значення перших двох запитань обряду. «Покажіть на мені те, що було в мішку з озера». Ми піднялись до кабінету, і Мазгрейв розклав переді мною ті уламки. Глянувши на них, я зрозумів, чому він не надав їм ніякого значення. Метал був майже чорний, а камінці тьмяні й безбарвні. Я потер один з них об рукав, і він заплещав у мене на долоні, мов жарина. Річ, зроблена з металу, мала форму подвійного кільця, і тільки була така побита й покручена, що не можна було зрозуміти, що це таке. «Ви повинні пам'ятати, – сказав я Мазгрейву, – що партія короля посідала в Англії панівне становище, навіть після смерті короля. І коли нарешті її члени почали тікати, вони, мабуть, найцінніші з того, що мали, сховали, розраховуючи повернутись по нього за трохи спокійніших часів. Мій предок сер Ральф Мазгрейв, відомий як завзятий рояліст. Він був правою рукою Карла II під час його мандрувань, зауважив Мазгрейв. Он воно що, зрадів я. Ну, це дає нам останнє підтвердження. А зараз я повинен поздоровити вас із тим, що ви стали власником, хоч із досить трагічних обставин, однієї реліквії і самої по собі дуже цінної, але ще ціннішої, як історичний раритет. «Що ж це таке?» – здивовано вигукнув він. «Не що інше, як старовинна корона англійських королів». «Корона! Саме вона! Вдумайтесь в обряд, як там мовиться? Кому це належить? Тому, хто пішов». Ці слова з'явилися після страти Карла І. Далі, кому це належатиме? Тому, хто прийде. Це про Карла II, чий вступ на престол уже передбачався. Отже, гадаю, нема ніяких сумнівів. Ця пом'ята безформена діадема колись увінчувала голови королів з династії Стюартів. А як вона потрапила в озеро? О, відповідь на це запитання потребує часу. І я в загальних рисах виклав Мазгрейву весь довгий ланцюг своїх припущень і доказів. Запали сутінки, в небі яскраво світив місяць, коли я закінчив свою розповідь. А як же трапилось, що Карл II не одержав своєї корони, коли повернувся? – спитав Мазгрейв, знову запихаючи в мішок свою реліквію. О, тут ви зачіпаєте проблему, яку ми з вами, мабуть, ніколи не розв'яжемо. Але скидається на те, що той Мазгрейв, якому було довірено таємницю, помер у період між двома королями, і хоч він лишив своєму нащадкові документ, але чомусь не розтлумачив його значення. Відтоді аж до сьогоднішнього дня папір переходив від батька до сина, аж поки врешті потрапив до людини, яка зуміла розкрити таємницю, хоч і заплатила за це життям. Така історія обряду родини Мазгрейвів, Вотсоне. Корона і зараз у них у Херлсоні, хоч їм довелося судитись і заплатити чималі гроші, перш ніж їм дозволили залишити її в себе. Я впевнений, вони з великою радістю покажуть вам цю корону, коли ви пошлетесь на мене. А про ту жінку ніхто більше нічого не чув. Вона, напевно,
втекла з Англії, забрала з собою в заморські краї пам'ять про свій злочин. Одного вечора Холмс зненацька завітав до мого помешкання. Мені відразу впало у вічі, що він іще блідіший та худіший, ніж звичайно. Так, останнім часом я дуже виснажився, промовив він у відповідь на мій здивований погляд. Було мені скрутненько. Ви не заперечуватимете, якщо я зачиню віконниці? Ви чогось боїтеся? Спитав я. Так, боюсь. Духової рушниці. Він закурив, і, здавалося, тютюновий дим заспокоїв його. Дуже перепрошую, що завітав до вас о такій пізній порі, сказав він. До того, коли ваша ласка, пробачте мені ще одну безцеремонність. Дозвольте перелізти через задню стіну вашого саду, бо я маю намір піти від вас саме таким шляхом. Але що все це означає? Спитав я. Він простяг руку, і я побачив у світлі лампи суглоби на двох його пальцях побиті й закривавлені. Як бачите, це не жарти, усміхнувся Холмс. Я хочу запропонувати вам поїхати зі мною на тиждень на континент. Ви, мабуть, ніколи не чули про професора Моріарті? Спитав він. Ніколи. Геніально, незбагненно, та й годі, вигукнув він. Чоловік оплутав своїми тенетами весь Лондон, а про нього ніхто навіть не чув. Саме це й підносить його на недосяжну височинь у злочинному світі. Запевняю вас, Вотсоне, з усією серйозністю. Якби мені пощастило перемогти цього чоловіка, звільнити від нього суспільство, я вважав би це за вершину своєї діяльності. Я не можу спокійно сидіти в своєму кріслі, коли думаю, що такий чоловік, як Моріарті, вільно розгулює вулицями Лондона. Що ж він накоїв? О, його життя незвичайне. Він народився у шляхетній родині, дістав чудову освіту, а природа обдарувала його феноменальними математичними здібностями. Коли йому минув 21 рік, він написав трактат про біном Ньютона і уславився на всю Європу. Після цього він очолив кафедру математики в одному з провінційних університетів, і, схоже було, на нього чекала блискуча кар'єра, проте ця людина успадкувала диявольські нахили, в її жилах струмує кров злочинця. В університетському містечку про нього почали говорити недобре, і, зрештою, він мусив відмовитись від кафедри і приїхати до Лондона. Ці факти відомі всім. А зараз ви почуєте те, про що я дізнався сам. Ось уже кілька років я постійно відчуваю, за злочинцями стоїть якась сила. Вона організовує злочинців, вона щоразу стає на шляху закону, вона захищає їх, мов би щитом. Нарешті настав час, коли я вхопився за кінець нитки, і нитка привела мене після 1000 хитрих зашморгів та поворотів до колишнього професора Моріарті. Він – організатор половини злочинів у цьому великому місті, і майже всі вони не розкриті. Він геній, філософ, людина, яка вміє мислити абстрактно. Він розробляє плани. Скажімо, кому-небудь треба викрасти папери, пограбувати будинок, усунути людину. Про це відразу повідомляють професора. Справу готують, а потім і виконують. Буває, агента ловлять. У такому випадку завжди знаходяться гроші, щоб узяти його на поруки або найняти адвоката.
Така організація, існування якої я відкрив шляхом логічних умовиводів, і я спрямував усю свою енергію на те, щоб її викрити і знищити. Але професор оточив себе такими заходами безпеки, що добути докази його злочинів, якими можна переконати суд, мені не вдалося. Та зрештою він зробив малесеньку, ледь помітну похибку. Я, безперечно, скористався з неї і почав плести навколо нього сіть. Зараз ця сіть майже готова. Через 3 дні, тобто в понеділок, справа достигне, і професор Моріарті з основними членами своєї банди опиниться в руках правосуддя. Але коли ми не поквапимося, всі вони останньої миті можуть вислизнути. Сьогодні вранці я зробив останній крок, і мені треба ще всього-навсього 3 дні, щоб завершити справу. Я сидів вдома, обмірковуючи ситуацію, аж коли двері відчинилися, і переді мною став професор Моріарті. Я здригнувся, побачивши людину, про яку я думаю щосекунди. Зовні він був такий, як я собі й уявляв. Він дуже худорлявий і високий на зріст. У нього високе опукле й біле чоло, під ним глибоко ховаються очі. В його рисах ще залишилося щось від професора. Він глянув на мене, і в його глибоко схованих очах я побачив гостру цікавість. «Ви, мабуть, не знаєте мене?» – сказав він. «Навпаки», – відповів я. «Безперечно, я вас знаю. Сідайте, будь ласка. Можу приділити вам 5 хвилин, коли ви маєте щось мені сказати». «Все, що я хотів вам сказати, ви вже вгадали», – промовив він. Моріарті сунув руку в кишеню, а я взяв зі столу револьвер. Але він витяг усього-навсього записника, де було занотовано якісь дати. «Ви перебігли мені стежку 4 січня», – сказав він. «23-го ви потурбували мене. Всередині лютого я зазнав через вас неабияких прикростей. Наприкінці березня ви зовсім розладнали мої плани, а зараз, через ваше постійне переслідування, я опинився в такому становищі, що мені загрожує втрата свободи. Так тривати далі не може. Оближте це, містере Холмсе. Я певен, ви надто розумні, тож зрозумієте мене. Вам необхідно зникнути. Я відчував інтелектуальну насолоду, спостерігаючи за тим, як ви боролися, але ви стали на дорозі не одній людині, а могутній організації, справжні розміри якої навіть ви з усім вашим розумом не здатні усвідомити. Ви повинні поступитися, містере Холмсе, або вас розтопчуть. З люттю промовив він і, повернувшись до мене сутулою спиною, озираючись, вийшов з кімнати. Така була моя незвичайна зустріч з професором Моріарті. Вона справила на мене прикре враження. Професор не такий чоловік, щоб зволікати. О півдні того самого дня я вийшов з дому, коли я переходив вулицю на розі Бентік-стріт та Уелбек-стріт. З-за рогу вилетів двокінний фургон і помчав просто на мене. Я стрибнув на тротуар, і мене врятувала якась частка секунди. Після цього я вже не сходив з тротуару, але на Вір-стріт. З якогось будинку впала цеглина і розбилася біля моїх ніг. Я взяв кеп і дістався до братової квартири на Пелмел, де й перебув день. А тепер зайшов оце до вас. По дорозі на мене напав якийсь бандит з ломакою. Я збив його з ніг, а поліція заарештувала його. Але можу вас запевнити, ніхто не відшукає зв'язку між джентльменом, об чиї передні зуби я розбив собі руку, і професором Моріарті. Тепер ви розумієте, чому, прийшовши до вас, я перш за все зачинив віконниця і чому змушений просити у вас дозволу піти з вашого дому не парадними дверима, а якимсь менш помітним ходом. На кілька днів, які ще залишаються до рішучих дій поліції, мені краще за все виїхати. Мені було б дуже приємно, якби ви змогли поїхати зі мною на континент. Украй необхідно виїхати завтра вранці.
Вислухайте мої інструкції і дуже вас прошу, ні в чому від них не відходьте. Свій багаж, байдуже який, не вказуючи станції призначення, відправте сьогодні ввечері з надійною людиною на вокзал Вікторія. Завтра вранці пошліть по кеп, але накажіть своєму слузі не брати ні першого візника, ні другого, які йому трапляться. У кеп сідайте швидко, не боріться і їдьте на Стренд до Лоусерського пасажу, давши візникові адресу на клаптику паперу і сказавши, щоб він папірця не викидав. Гроші на проїзд підготуйте заздалегідь, і тільки но кеп зупиниться, відразу біжить у пасаж, розрахувавши час так, щоб бути на протилежному його кінці о 9:45. Там, біля самого краю тротуару, ви побачите маленький екіпаж, він чекатиме на вас. Візник – чоловік у товстому чорному плащі з обшитим червоною тасьмою коміром. Ви сядете в цей екіпаж і приїдете на вокзал Вікторія саме вчасно, щоб устигнути на експрес, який іде на континент. Нас чекатимуть місця в другому купе першого класу. Місце нашої зустрічі – вагон. Сказавши ще кілька слів про наші завтрашні плани, Холмс підвівся, вийшов разом зі мною в сад, переліз стіну, опинившись просто на Мортімер-стріт, свиснув, підкликаючи екіпаж, і я почув, як, віддаляючись, застукотіли колеса. Наступного ранку я зробив усе точнісінько так, як звелів Холмс. Я легко знайшов купе, вказане Холмсом, тим більше, що тільки на ньому була табличка «Зайнято». Тепер мене турбувало єдине, чому не видно Холмса? До відходу нашого поїзда лишалося всього 7 хвилин. Марно шукав я поглядом худорляву постать мого друга, і натяку на нього не було. Кілька хвилин я змарнував, допомагаючи поважному священнику італійцю. Він намагався втовкмачити носієві каліченою англійською мовою, що його багаж слід відправити прямісінько в Париж. Потім я повернувся до свого купе і побачив там уже знайомого мені старезного італійця. Відсутність Холмса може означати, що вночі з ним сталася біда. Уже й усі двері позачиняли, пролунав свисток, аж раптом, мій дорогий Вотсоне, почув я голос, ви навіть не зволили привітатись зо мною. Вражений я мимоволі обернувся. Старий священник дивився на мене. На мить зморшки на його обличчі розгладились, підсліпуваті очі заблищали, згорблена спина випросталася. «Холмсе!» – вигукнув я. «Ну і налякали ж ви мене!» «Нам треба бути напрочуд обережними!» – прошепотів він. «У мене є підстави думати, що вони женуться за нами по п'ятах. А ось і сам Моріарті». Поки Холмс говорив, поїзд рушив. Глянувши назад, я побачив високого на зріст чоловіка, який люто розштовхував натовп і вимахував рукою, мов наказуючи поїздові зупинитися. Проте було вже пізно. Поїзд ішов швидше та швидше, і незабаром вокзал лишився позаду. З усіма нашими застережними засобами, як бачите, ми виграли небагато, проказав, сміючись, Холмс. Він підвівся, скинув з себе чорну сутану й капелюха і сховав у саквояж. Ви читали ранкові газети, Вотсоне? Сьогодні вночі нашу квартиру на Бейкер-стріт підпалили, але шкоди заподіяно невеликої. Моріарті переслідує нас і зараз. Щоб заплутати його, нам треба вийти в Кентербері, далі ми поїдемо в Нью-Хевен, а звідти в Д'єп. Моріарті, очевидно, приїде в Париж і чекатиме нас на вокзалі. А ми тим часом, не кваплячись, подамося в Швейцарію через Люксембург і Базель. Холмс розумів становище краще від мене. У Кентербері ми вийшли і стали чекати поїзда на Нью-Хевен. Потім ми вирушили в Брюссель і пробули там 2 дні, а на 3-й поїхали в Страсбург. В понеділок уранці Холмс дав телеграму лондонській поліції, а ввечері, повернувшись у готель,
ми дістали відповідь. Холмс відкрив телеграму і з прокляттям пожбурив її в камін. «Так я і знав», – простогнав він. «Моріарті утік. Вони схопили всю банду, крім нього. А вже ж, коли я поїхав, ніхто з них не міг упоратись з ним. Але я був твердо переконаний, що передав справу в надійні руки». Одного разу, коли ми проминали перевал Геммі, величезна кам'яна брила відірвалася від скелі праворуч, покотилась униз і з гуркотом упала в воду позаду нас. Холмс миттю вибіг на вершину і довго роззирався довкола. Марно наш провідник запевняв його, що кам'яні обвали звичайна річ у цьому місці. Холмс промовчав, але осміхнувся до мене з виглядом людини, яка бачить, справджується те, що вона передрікала. Мені здається, Уотсоне, що я прожив немарно, якось промовив він. І якби літопис мого життя закінчився сьогодні ввечері, я все ж таки міг би спокійно подивитися на прожите. Завдяки мені повітря Лондона почистішало. Я брав участь у понад 1000 справ і, сподіваюся, ні разу не застосовував свої сили на користь несправедливої сторони. Згодом ми дісталися до невеличкого села Мейрінген, де й зупинилися в готелі «Англія». Ми з Холмсом вирушили в дорогу з наміром перейти гори і перебути ніч у сільці Розенлау. Проте ми твердо поклали собі не минати Райхенбахського водоспаду. То було справді страшне місце. Гірський потік, що здувся від розталих снігів, падав у безодню, а над нею клубочився водяний пил, наче дим над охопленим полум'ям будинком. Ущелина, в яку котився потік, була бездонним проваллям, оточеним чорними, мов вугілля, блискучими скелями. Ми саме повернули назад, коли раптом побачили хлопця-швейцарця. Він біг нам назустріч з листом у руці. На конверті стояв штамп нашого готелю, а лист був від хазяїна і призначався мені. Хазяїн писав, що до готелю прибула хвора англійська леді. Вона їхала до своїх друзів у Люцерн, але по дорозі їй стало зле, кликали лікаря. Знехтувати проханням я не міг, проте мені не хотілося залишати й Холмса. Кінець кінцем ми погодилися на тому, що поки я ходитиму в Мейрінген, з ним за провідника лишиться юний швейцарець. Холмс збирався якийсь час побути біля водоспаду, а потім поволі рушити через гори в Розенлау, де я ввечері мав наздогнати його. Відійшовши, я оглянувся. Холмс, прихилившись до скелі, дивився вниз на стрімкий потік. Я не знав, що бачу свого друга востаннє. Спустившись до підніжжя гори, я ще раз озирнувся. З того місця, де я стояв, водоспаду не було видно, але стежку до нього, що зміїлася схилом, я бачив. Пам'ятаю, тією стежкою швидко простував якийсь чоловік. Його чорна постать чітко вирізнялась на зеленому тлі. Я звернув на нього увагу, відзначив також енергію, з якою він рухався, але я поспішав, тож моя думка на ньому не затрималась. Мабуть, минуло трохи більше години, коли я дістався до Мейрінгена. «Ну, як?» – спитав я у власника готелю. «Їй не погіршало?» Він здивовано глянув на мене, і з першим же порухом його брів серце у мене в грудях налилося свинцем. «Отже ви не писали цього?» – промовив я, витягаючи з кишені листа. «І в готелі немає ніякої хворої?» «Звичайно, немає!» – вигукнув він.
Але ж на листі штамп мого готелю. Ага, його, напевне, написав той високий англієць, що приїхав після того, як ви пішли. Він сказав, що... Проте я не став чекати дальших пояснень хазяїна готелю. Охоплений страхом, я кинувся бігти сільською вулицею до тієї стежки, якою тільки-но спустився. Минуло не менше 2 годин, поки я знову дістався до Рейхенбахського водоспаду. Біля скелі, де я залишив Холмса, стояв його альпеншток. Та самого Холмса ніде не було видно, і я марно гукав його. Побачивши альпеншток, я похолов. Отже, Холмс не пішов до Розенлау. Він був на цій стежці, завширшки 3 фути, на стежці, обмеженій з одного боку прямовисною скелею, з другого – безоднею, коли ворог наздогнав його. Юний швейцарець також зник. Моріарті, ясна річ, підкупив хлопця, і той залишив їх сам на сам. А що сталося потім? Ми з Холмсом не дійшли до кінця стежки, і альпеншток стояв там, де ми зупинилися. 2 вервечки слідів, що були до прірви, чітко відбилися на дальньому кінці стежки. Назад слідів не було. За кілька ярдів до ущелини земля стоптана так, що утворилася латка грязюки, а ожину та папороть край урвища витолочено й заляпано. Я ліг до лілиць, глянув униз, і мене огорнуло водяним пилом. Вже звечоріло, і тепер я бачив лише блиск вологи на чорних стінах та мерехтіння води далеко на дні. Проте доля вирішила, що я маю право отримати останній привіт од мого друга й товариша. На вершечку кам'яної брили очі мої помітили щось блискуче. Підвівши руку, я дістав блискучий предмет і побачив срібний портсигар, з яким Холмс ніколи не розлучався. Коли я взяв портсигар, додолу впав складений прямокутником папірець. Розгорнувши його, я побачив 3 аркушики і записника, адресовані мені. Характерно, що рядки були рівні, як завжди. Почерк твердий і чіткий, наче Холмс писав у себе в кабінеті. «Дорогий Уотсоне», — мовилось у записці, — «я пишу вам ці рядки завдяки ласкавості містера Моріарті, який чекає на мене, щоб остаточно вирішити питання, котрі стосуються обох нас. Він стисло змалював мені способи, з допомогою яких йому пощастило уникнути поліції та дістати інформацію про наш маршрут. Нарешті я зможу звільнити суспільство від незручностей, зв'язаних з його існуванням. Заплатити за це доведеться ціною, яка засмутить моїх друзів, особливо вас, мій дорогий Уотсоне. А втім, я вже казав вам, що мій життєвий шлях досяг своєї найвищої точки і що ніякий інший його кінець не пасував би мені більше. Коли бути зовсім відвертим, я не мав сумніву. Лист з Мейнрінгема – це пастка, і я відпустив вас, твердо знаючи, трапиться щось таке. Передайте інспекторові Петерсону. Папери, потрібні для викриття банди, лежать у мене в письмовому столі, в шухляді під літерою «М», у синьому конверті з написом «Моріарті». Від'їжджаючи з Англії, я зробив усі необхідні розпорядження щодо мого майна і залишив їх у мого брата Майкрофта. Залишаюсь, дорогий друже, щиро ваш Шерлок Холмс.
Пістрява стрічка. Переглядаючи свої записи про більш як 70 пригод Шерлока Холмса, які я вів протягом останніх 8 років, і вивчаючи методи свого друга, я бачу між них багато трагічних, кілька кумедних, чимало дивних, але не можу назвати бодай однієї банальної, бо Холмс, працюючи з любові до мистецтва, а не заради грошей, ніколи не брався за розслідування, якщо справа не обіцяла якогось надзвичайного, навіть фантастичного. З усього цього різноманіття я проте не можу пригадати нічого винятковішого за випадок, пов'язаний із добре відомою у графстві Сурей родиною Ройлотів із Стоук-Морана. А подія, про яку я хочу тут розповісти, трапилася десь невдовзі по нашому знайомстві, коли ми з Холмсом, тоді ще обоє нежонаті, наймали разом квартиру на Бейкер-стріт. Можливо, я опублікував би свій звіт про цю пригоду раніше, але свого часу я заприсягся тримати все в таємниці і звільнився від свого слова лише місяць тому, коли передчасно померла жінка, якій я його дав. Не зашкодить розповісти про всі факти ще й тому, щоб пролити на них справжнє світло, бо маю підстави вважати, що сила селена чуток про смерть доктора Грімсбі Ройлота зображує справу ще жахливішою, ніж вона була насправді. Це було на початку квітня 1883 року. Прокинувшись одного ранку, я побачив, що Шерлок Холмс, уже одягнений, стоїть біля мого ліжка. Як правило, він уставав пізно, але зараз годинник на каміні показував 7:45, і тому я глянув на свого друга не без подиву, можливо, навіть дещо роздратовано, бо сам ніколи не зраджую своїх звичок. «Даруйте, що розбудив вас, Вотсоне», – сказав Шерлок Холмс, – «але сьогодні всі так чинять». Спочатку розбудили місіс Хадсон, вона розбудила мене, а я вас. А що таке? Пожежа? Ні, клієнтка. Приїхала якась молода леді. Вона, здається, дуже схвильована і будь-що бажає зустрітися зі мною. Зараз вона чекає у вітальні. Ну, а коли молоді жінки мандрують по Лондону в таку ранню годину і піднімають людей з ліжок, то, гадаю, в них є на це досить поважні причини. Якщо ж справа виявиться цікавою, ви, не сумніваюся, захочете почути все з самого початку. От я й подумав, що треба покликати вас, щоб ви мали таку можливість. Дорогий друже, було б шкода з неї не скористатися. Для мене не існувало більшої втіхи, як стежити за Холмсом, коли він займався своєю професійною справою, і захоплюватися його швидкими умовиводами, які, дарма що здавалися майже інтуїтивними, завжди були логічно обґрунтовані. Саме завдяки цьому Холмс і розплутував усе, за що брався. Я квапливо одягнувся і за кілька хвилин був готовий супроводити свого друга. Коли ми спустились униз до вітальні, біля вікна сиділа вдягнена в усе чорне із густою вуаллю на обличчі дама. Побачивши нас, вона підвелась. «Доброго ранку, пані», – привітно мовив Холмс. «Мене звуть Шерлок Холмс, а це мій близький друг і помічник, лікар Вотсон, в присутності якого ви можете говорити так само відверто, як і зі мною. Дуже добре, що місіс Хадсон здогадалася затопити камін. Прошу вас, сідайте ближче до вогню, а я зараз накажу принести вам чашечку гарячої кави, бо ви, бачу, тремтите». «Я тремчу не від холоду», – стиха відказала жінка
присідаючи до каміна. А чому? Зі страху, містере Холмсе, навіть більше жаху. На цім слові вона підняла вуаль, і ми побачили, в якому вона жалюгідному стані. Змарніла, аж сіра, неспокійні очі злякано бігають, немов у зацькованої тваринки. Риси обличчя, фігура – усе засвідчувало, що їй не більше 30 років, але у волоссі вже з'явилася передчасна сивина, і виглядала вона стомленою і виснаженою. Шерлок Холмс ковзнув по ній своїм швидким, проникливим поглядом. «Вам не треба боятись», – заспокійливо мовив він, нахилившись уперед і поплескавши її по руці. «Я певен, що ближчим часом ми все владнаємо. Я бачу, ви приїхали поїздом сьогодні вранці». «Хіба ви мене знаєте?» «Ні, але за вашою лівою рукавичкою я помітив квиток на зворотну дорогу. Ви вирушили в путь рано вранці, і перш ніж дістатися до станції, довго їхали розгаслим путівцем на бідарці». Дама рвучко сіпнулася і спантеличено глянула на мого друга. «В цьому, люба пані, ніякої таємниці немає», – мовив він, усміхаючись. «Лівий рукав вашої жакетки заляпано грязюкою, не менш як у 7 місцях. Плями зовсім свіжі, а бідарка, як ніякий інший екіпаж, обляпується болотом, надто коли сидіти від кучера по ліву руку». «Хай би як ви дійшли своїх висновків, але все було саме так», – сказала вона. «Перед 6:00 я виїхала з дому. О 7:20 була в Лезерхеді і першим поїздом прибула в Лондон на вокзал Ватерлоу. Сер, я не можу більше терпіти такого нервового напруження. Я збожеволію, якщо так триватиме й далі. В мене немає нікого, хто міг би мені допомогти, нікого, за винятком однієї людини, яка прихильна до мене, але в даній ситуації вона мене не розуміє. Я чула про вас, містере Холмсе, від місіс Фарінтош, якій ви стали в пригоді у гірку для неї годину. Вашу адресу дала мені вона. О, сер, чи не зможете ви зарадити і моїй біді, або кинути хоч якийсь промінчик на той непроглядний морок, що мене оточує? Зараз я не маю можливості належно винагородити вас за вашу послугу, але через місяць-два я вийду заміж із правом розпоряджатися своїми прибутками, і тоді ви переконаєтесь, що я вмію бути вдячною». Холмс повернувся до свого письмового столу, відімкнув шухляду, дістав записника і зазирнув у нього. «Фарінтош», – сказав він, – «так, пригадую той випадок із опаловою тіарою. Це було ще до нашого знайомства, Вотсоне. Можу вас запевнити, пані, що буду щасливий приділити вашій справі стільки ж уваги, скільки приділив справі вашої подруги. Що ж до винагороди, то моя робота і є для мене винагородою, але ви вільні відшкодувати у зручний для вас час витрати, на які я, можливо, буду змушений піти. А зараз прошу ознайомити нас з усім, що може допомогти нам скласти думку про вашу справу». «О, Леле», – відповіла наша відвідувачка, – «весь жах мого становища в тому, що причини моїх страхів настільки туманні, а підозри ґрунтуються на таких дрібницях, особливо для людей сторонніх, що навіть той, до кого першого я маю право звернутись по допомогу і пораду, дивиться на всі мої розповіді, як на вигадки нервової жінки. Він, певна річ, так не каже, але я відчуваю це в його заспокійливих словах, у тому, як він відводить очі,
Я чула, містере Холмсе, що ви вмієте, як ніхто інший, збагнути найрізноманітніші пороки людського серця. Ви можете порадити, як мені поводитися серед тих небезпек, що мене оточують. Я весь увага, пані. Мене звуть Хелен Стоунер. Я живу в домі свого відчима, останнього представника одного з найстаровинніших в Англії саксонських родів Ройлотів із Стоук-Морана, що на західному кордоні графства Суррей. Холмс ствердно кивнув головою. «Мені знайоме це ім'я», – мовив він. Були часи, коли ця родина належала до найбагатших в Англії. Її володіння сягали Беркширу на півночі і Хемпширу на заході. Проте в минулому столітті 4 спадкоємців один за одним виявились людьми непутящими, марнотратними, а після них під час регенства усе, що лишилося, перейшло до рук Картяра, і він довів родину до зубожіння. Після нього зостався невеликий клаптик землі та будинок, споруджений 200 років тому, а нині заставлений і перезаставлений. Останній поміщик із цього роду ледве там животів, ведучи жахливе життя нужденного аристократа. Його єдиний син, теперішній мій відчим, бачачи, що треба пристосовуватись до нових умов, позичив у якогось родича гроші, закінчив університет, одержав диплом лікаря і поїхав у Калькутту, де завдяки своїй професійній майстерності і сильному характеру здобув широку практику. Якось у його домі було вчинено крадіжку, і він, розлютившись, убив свого дворецького тубільця. Ледве уникнувши смертної кари і відсидівши чимало років у в'язниці, лікар Ройлот повернувся до Англії похмурою і розчарованою людиною. В Індії він одружився з моєю матір'ю, місіс Стоунер, молодою вдовою генерал-майора артилерії, який служив у Бенгалії. Ми із сестрою Джулією були близнятами, і коли мати знову вийшла заміж, нам сповнилось по 2 роки. Маючи значні статки, що давали не менш як 1000 фунтів прибутку на рік, мати, на час, поки ми будемо жити разом, передала всі права на цей прибуток лікареві Ройлоту з умовою, що він виділить кожній з нас певну щорічну суму, якщо ми повиходимо заміж. Невдовзі, після нашого повернення до Англії, моєї матері не стало. 8 років тому вона загинула в залізничній катастрофі під Кру. Після її смерті лікар Ройлот облишив спроби одержати практику в Лондоні і разом із нами оселився в родинному будинку в Стоук-Морані. Грошей, що їх залишила моя мати, цілком вистачало на всі наші потреби, і, здавалося, ніщо не потьмарить нашого життя. Та з відчимом сталися дивні зміни. Замість того, щоб заприятелювати з сусідами, які спочатку було дуже зраділи з того, що Ройлот із Стоук-Морана вернувся в своє родинне гніздо, і обмінюватися з ними візитами, він замкнувся в своєму будинку, і якщо виходив з нього, до речі, це траплялося досить рідко, то лише для того, щоб люто полаятися з усіма, хто трапиться йому на очі. Нестриманість, що межує з безумством, це спадкова риса по чоловічій лінії в родині Ройлотів. Вона, певно, ще більше посилилась у мого відчима через тривале перебування в тропіках. Він щиняв сварку за сваркою. 2 з них закінчились у поліції і нарешті зробився пострахом для всієї округи. Побачивши його, люди просто тікають, бо сила в нього страшна, і коли він розгнівається, то абсолютно не володіє собою. Минулого тижня
Він кинув у річку через парапет набережної місцевого коваля. І мені вдалося відвернути ще один публічний скандал тільки тим, що я віддала потерпілому всі гроші, які змогла зібрати. У відчима немає ніяких друзів, крім мандрівних циган. Він дозволяє цим волоцюгам ставати табором на тих кілька акрах порослої ожиною землі, що залишилися від родового маєтку, а іноді, користуючись гостинністю цих циган, тижнями мандрує разом з ними. Ще він має пристрасть до індійських тварин. Їх надсилає йому з Індії його постачальник, і зараз у нього по садибі вільно розгулюють гепард і бабуїн, яких селяни бояться так само, як і їхнього хазяїна. З моєї розповіді ви можете зробити висновок, що наше життя, моєї бідолашної сестри Джулії і моє, було не дуже приємним. Ніхто не хотів працювати у нас прислугою, і тривалий час ми робили всю роботу в домі самі. Сестрі ледве виповнилось 30 років, коли вона померла. Але волосся в неї вже починало сивіти, як от зараз у мене. То ваша сестра померла? Так, рівно 2 роки тому. І саме про її смерть я й хочу вам розповісти. Ви, безперечно, розумієте, що ми майже не зустрічалися з людьми нашого віку й нашого кола. Проте в нас була тітка, незаміжня сестра нашої матері, міс Гонорія Вестфейл. Вона й зараз живе біля Харроу. Отже, іноді нам дозволялось трохи погостювати в неї. 2 роки тому Джулія поїхала туди на Різдво і зустрілася там з відставним флотським майором, з яким вона й заручилася. Відчим дізнався про ці заручини, коли сестра повернулась додому, і не заперечував проти цього шлюбу, але за 2 тижні до весілля сталося страшне нещастя, яке позбавило мене моєї єдиної подруги. Шерлок Холмс сидів із заплющеними очима, відкинувшись на спинку крісла і підклавши під голову диванну подушечку. Раптом він підвів голову і позирнув на відвідувачку. «Дуже вас прошу, будьте точні щодо подробиць», – попросив він. «Мені легко бути точною, бо кожна подія того жахливого часу назавжди закарбувалась у мене в пам'яті. Як я вже сказала, наш будинок дуже старий, і зараз ми мешкаємо тільки в одному його крилі. На першому поверсі цього крила знаходяться спальні, в центральній частині будинку – вітальні. Перша від середини – спальня доктора Ройлота, друга – моєї сестри, а третя – моя. Спільні між собою не сполучаються, але всі виходять у спільний коридор. Я розповідаю, зрозуміло? Цілком. Вікна всі 3 кімнат виходять на газон. Тієї фатальної ночі лікар Ройлот пішов до своєї спальні рано. Але ми знали, що спати він не ліг, бо моїй сестрі завадив запах міцних індійських сигар, які він має звичку курити, і вона прийшла до мене. Якийсь час ми балакали з нею про весілля, а об 11 годині вона встала і намірилась іти до себе. Підійшовши до дверей, вона обернулася. «Скажи мені, Хелін», – спитала вона, – «чи ти хоч раз чула, як хтось свистить уночі?» «Ніколи не чула», – відповіла я. «Думаю, що свистіти, коли спиш, неможливо». «А вже ж неможливо. А в чим річ?» «Бачиш, останнім часом, щоночі, приблизно годині о 3:00, я завжди чую тихе виразне посвистування. Сон у мене чутливий, і це посвистування мене будить. Не розумію тільки, звідки воно лине, чи то із сусідньої кімнати, чи то з газону. От мені спало на думку
спитати тебе, чи ти теж його чуєш? Ні, не чую. Мабуть, свистять ці осоружні цигани. Цілком можливо. Проте, якби посвистування долинало з газону, то ти теж чула б його. Ну, сон у мене набагато міцніший, ніж у тебе. Хай би що там було, все це пусте, усміхнулася сестра, виходячи, і за хвилину я почула, як в замку її дверей повернувся ключ. Он як? Промовив Холмс. Ви завжди замикалися на ніч? Завжди. А чому? Я, здається, вже казала вам, що лікар тримав гепарда і бабуїна. Ми не почувалися безпечно, якщо не замикались на ніч. Тепер розумію. Прошу вас, розповідайте далі. Тієї ночі я не могла спати. Мене непокоїло невиразне перечуття якогось нещастя. Ми з сестрою, як ви пам'ятаєте, були близнятами, а ви знаєте, якими тонкими є узи, що зв'язують їхні душі. Ніч була жахлива. Завивав вітер, у шибки періщив дощ, і раптом серед усієї цієї гуркотяви пролунав пронизливий, переляканий жіночий крик. То кричала «Моя сестра!». Я зірвалася з ліжка, накинула на себе шаль і вибігла в коридор. Коли відчиняла двері, мені здалося, ніби я чую тихий посвист, саме такий, як розповідала сестра, але за мить він змінився якимось брязкітливим звуком, неначе на підлогу впало щось металеве. Підбігши до сестриної спальні, я побачила, що замок відімкнуто, і двері повільно розчиняються. Охоплена жахом, я мовчки дивилась на них, не знаючи, хто або що з них вийде. І от при світлі лампи, яка горіла в коридорі, я побачила за порогом свою сестру з пополотнілим від жаху обличчям. Вона простягала руки, неначе шукаючи допомоги, і хиталася, мов п'яна. Кинувшись до неї, я обхопила її руками, але в цю мить ноги її підігнулися, і вона впала додолу. Її руки й ноги аж виламувало в страшних судомах. Усю її корчило від нестерпного болю. Спершу я подумала, що вона мене не впізнала, але коли я схилилась над нею, вона раптом скрикнула тихим голосом, що я довіку не забуду. «Боже мій, Хелін, це стрічка, пістрява стрічка!» Вона силкувалася ще щось сказати, показуючи пальцем у бік лікаревої кімнати, але новий напад судоми урвав її мову. Я вибігла в коридор, голосно гукаючи відчима, і побачила, що він у халаті вже виходить зі своєї кімнати, поспішаючи до мене. Коли він підійшов до сестри, вона була непритомна, і хоч він улив їй у рот коньяку і послав по сільського лікаря, всі зусилля виявились марними, і вона, повільно згасаючи, померла, не прийшовши до пам'яті. Так жахливо кінчила своє життя моя улюблена сестра. Почекайте хвилиночку, попрохав Холмс. Ви певні, що чули посвистування і металевий звук? Чи можете ви в цьому заприсягтися? Про це мене питав і свідчий. Я майже переконана, що чула ці звуки. А проте гуркіт бурі й потріскування старого будинку могли ввести мене в оману. Ваша сестра була одягнена? Ні, на ній була лише нічна сорочка. У правій руці в неї знайшли обгорілого сірника, а в лівій
сірникову коробку. Це каже про те, що вона запалила сірника і роздивлялася довкіл себе, коли її щось тривожило. Важлива деталь. А які висновки зробив слідчий? Він дуже уважно дослідив цю справу, бо поведінка лікаря Ройлота давно зажила у графстві поганої слави, але не зміг відшукати ніяких причин смерті моєї сестри. Під час слідства я засвідчила, що двері її кімнати було замкнено зсередини, а вікна щоночі зачинялись старовинними віконницями, широкими залізними штабами. Стіни було уважно обстежено і з'ясовано, що вони цілі, підлогу пильно досліджено. Камінний димар, хоч і широкий, але його перекриває аж 4 великих кеглянки. Отже, немає сумніву, що сестра була самісінька, коли до неї підкралася смерть. До того ж на її тілі не знайшли ніяких слідів насильства. А як щодо отрути? Лікарі досліджували небіжчиці й на отруту, але теж нічого не виявили. Від чого ж тоді померла ця нещасна? На мою думку, вона померла з самого переляку і нервового потрясіння. Проте я не можу собі уявити, що саме так злякало її. А чи були в той час у ваших володіннях цигани? Так, то одні, то інші постійно живуть у нас. А як ви можете пояснити слова вашої сестри про якусь стрічку, пістряву стрічку? Іноді мені здається, що це просто марення, а іноді, що вони стосуються якогось гурту людей, можливо, тих самих циган. От тільки не знаю, чи могли їхні строкаті хустки, що їх вони так полюбляють носити, викликати в сестри таку химерну асоціацію. Холмс похитав головою з виглядом людини, яку подібне припущення аж ніяк не задовольняє. «Справа ця дуже темна», – мовив він. «Прошу, будь ласка, розповідайте далі». Відтоді минуло 2 роки, і до останнього часу життя моє було ще самотнішим, ніж завжди. Але місяць тому один мій друг, якого я знаю багато літ, зробив мені честь, попросивши моєї руки. Його звуть Армітідж, Персі Армітідж. Він другий син містера Армітіджа з Крейнвотера, що біля Редінга. Мій вічим не заперечував проти нашого шлюбу, і навесні ми маємо повінчатися. 2 дні тому в західному крилі будинку почався якийсь ремонт. Стіну до моєї спальні було пробито, і я мусила перебратися до кімнати, де померла моя сестра, і спати в тому самому ліжку, де спала вона. І уявіть мій жах, коли минулої ночі, лежачи без сну і думаючи про її страшну долю, я раптом почула в нічній тиші тихе посвистування, яке було вісником смерті сестри. Я схопилася з ліжка і засвітила лампу, але нічого в кімнаті не побачила. Знову лягти спати я не змогла, бо була надто стривожена, тому одяглася і, щойно розвиднілась, вислизнула з будинку, найняла візника біля готелю «Корона», дісталася Лезерхеда, а звідти вранці приїхала сюди з єдиною метою побачити вас і попрохати вашої поради. Ви вчинили мудро, зауважив мій друг, але чи все ви мені розповіли? Так усе. Міс Стоунер, ви розповіли не все. Ви вигороджуєте свого відчима. Що ви хочете цим сказати? Замість відповіді Холмс відкинув гарний мережевний рюш на руці нашої відвідувачки
яку вона поклала собі на коліно. На білому зап'ястку чітко проступало 5 синьо-червоних плям, 4 поряд і 5 навпроти них від великого пальця. «З вами поводилися жорстоко», – мовив Холмс. Дівчина густо почервоніла і квапливо прикрила вкриту синцями руку. «Мій відчим надто суворий», – відповіла вона, – «і, мабуть, сам не відчуває своєї сили». Запало тривале мовчання, під час якого Холмс, підперши підборіддя долонями, не відводив погляду від вогню, що потріскував у каміні. «Справа надзвичайно складна», – нарешті мовив він. «Мені хотілося б з'ясувати ще 1000 подробиць, перш ніж дійти висновку, як діяти. Проте ми не можемо зволікати й хвилини. А от якби ми поїхали в Стоук-Моран сьогодні, то чи можна було б нам побачити ці кімнати так, що про це не знав ваш відчим? Він казав, ніби збирається їхати сьогодні в місто у якійсь важливій справі. Цілком можливо, що його не буде аж до вечора, і отже ніщо не перешкодить вам оглянути будинок. Тепер у нас є економка, але вона стара й нетямковита, і я легко можу зробити так, щоб вона вам не заважала». «Чудово! А ви, Вотсоне, не проти цієї поїздки?» «Аж ніяк. Тоді ми приїдемо вдвох. А що ви, місіс Стоунер, самі збираєтесь робити?» «У місті в мене є деякі справи, і я хотіла б уладнати їх, але я повернусь 12-годинним поїздом, щоб бути на місці, коли ви приїдете». «Чекайте нас зразу ж пополудні. У мене самого теж є невеличке діло, з яким треба впоратися. Може, ви поснідаєте з нами?» «Ні, я мушу йти. Тепер, коли я звірилась вам і своїм горем, мені аж на серці полегшало. Я так чекатиму сьогодні пополудні зустрічі з вами». Вона опустила на обличчя густу темну вуаль і тихо вийшла. «Що ви про все це думаєте, Вотсоне?» – спитав Шерлок Холмс, відкидаючись на спинку стільця. «Мені здається, що це надзвичайно темна і зловісна справа». «Так, досить темна і досить зловісна. Проте, якщо дівчина сказала правду, ніби підлога і стіни міцні, а крізь двері, вікно й димар до кімнати потрапити неможливо, то її сестра була, безперечно, сама самісінька, коли зустріла свою таємничу смерть. А як же бути тоді з цим нічним посвистуванням і вкрай дивними словами померлої? Не маю найменшого уявлення. Якщо взяти до уяви все вкупі, посвистування вночі, присутність циган, з якими в цього старого лікаря досить близькі стосунки, безперечно зацікавленість відчима в тому, щоб завадити одруженню своєї падчерки, її згадку про якусь стрічку, а також те, що міс Хелін Стоунер чула металевий брязкіт, очевидно, стала на своє місце одна із залізних штаб, якими оббито віконці, то, на мою думку, є всі підстави вважати, що цю таємницю можна розгадати. Але до чого тут тоді цигани? Не знаю. Маю силу заперечень до будь-якої з цих версій. Я теж. Саме з цієї причини нам і треба їхати в Стоук-Моран. І сьогодні ж мені кортить перевірити, мають вагу ці заперечення, чи на них можна не зважати. А це що за поява? Останній вигук вихопився в мого друга тому, що двері раптом рвучко розчинилися, і в них з'явилася величезна постать незнайомого чоловіка. Його одяг являв собою дивну мішанину.
Чорний циліндр і довгий сюртук свідчили про лікарську професію її власника, а високий гетрій мисливський нагай, яким він вимахував, виказували в ньому сільського жителя. Чоловік був такий високий на зріст, що діставав циліндром до верхнього одвірка дверей, і такий широкий, що зовсім їх затуляв. Його м'ясисте і вижовкле на сонці обличчя із слідами огидних пристрастей густо мережили зморшки. Чоловік повертався то до мене, то до мого друга. Глибоко посаджені жовчні очі і тонкий хрещуватий ніс робили його схожим на якогось старого хижого птаха. «Хто із вас Холмс?» – спитав привид. «Це моє ім'я, сер, але я не знаю вашого», – спокійно мовив мій компаньйон. «Я лікар Грімсбі Ройлот із Стоук-Морана». «Дуже радий, лікарю», – люб'язно відповів Холмс. «Прошу вас, сідайте». «І не подумаю. Тут була моя падчерка, я її вистежив. Що вона тут вам казала?» «А сьогодні трохи холоднувато, як на цю пору року», – зауважив Холмс. «Що вона вам тут казала?» – люто загорлав старий. «Але я чув, що крокуси обіцяють свісти добре», – незворушно вів далі мій друг. То ви хочете мене здихатися?» – спитав наш новий відвідувач, зробивши крок уперед і розмахуючи нагаєм. «Я вас знаю, негідника. Чув про вас раніше. Ви той Холмс, що скрізь суне свого носа». Мій друг посміхнувся. «Холмс – нишпорка». Холмс посміхнувся ще ширше. «Холмс – задавака із Скотланд-Ярда». Холмс весело засміявся. «Було дуже приємно поговорити з вами», – проказав він. «Коли будете виходити, добре зачиніть двері, бо тут дуже тягне». «Я піду звідси, коли скажу все, що думаю. Не смійте сунути носа в мої справи. Я знаю, що міс Стоунер була тут. Я її вистежив. Сваритися зі мною небезпечно. Глядіть!» Він швидко пройшов уперед, схопив кочергу і скрутив її своїми засмаглими ручиськами. «Тримайтесь від мене подалі!» – гаркнув він і, жбурнувши зігнуту кочергу в камін, вийшов з кімнати. «Надзвичайно приємний добродій», – мовив, сміючись, Холмс. «Я не такий велетень, але якби він не зачинив за собою двері, я показав би йому, що в руках у мене не менше сили, ніж у нього». Говорячи це, він підняв кочергу і одним зусиллям вирівняв її. «Яке нахабство сплутати мене із детективом з поліції! Проте ця пригода надає нашому розслідуванню особливої пікантності. Сподіваюсь, нашій новій приятельці не заподіє великої шкоди те, що вона мала необережність дозволити цій тварюці вистежити себе. А тепер, Вотсоне, ми поснідаємо, а потім я піду до юристів, де розраховую роздобути деякі факти, що можуть виявитись корисними в цій справі». Була майже година дня, коли Холмс повернувся додому. В руці він тримав аркуш синього паперу, списаний якимось закарлючками й цифрами. «Я бачив заповіт покійної дружини лікаря Ройлота», – сказав він. «Щоб точніше розібратися в ньому, мені довелося вираховувати сьогоднішню вартість цінних паперів, про які в ньому йдеться. Загальний прибуток, що на час смерті цієї жінки був трохи менший 1100 фунтів, зараз у зв'язку з падінням цін на сільськогосподарську продукцію становить не більше 750 фунтів на рік.
Кожна дочка, коли вийде заміж, має право на те, щоб їй виділили щорічний прибуток 250 фунтів. Отже, цілком очевидно, що якби обидві дівчини вийшли заміж, то нашому красунчику лишилась би якась мізерія. Заміжжя навіть одної з них неабияк обмежило б його в коштах. Як бачите, моя вранішня робота не пішла намарно, оскільки доведено, що лікар має свої вельми переконливі мотиви для того, щоб стати на перешкоді падчеркам. Випадок, Вотсон, надто серйозний, щоб марнувати час, особливо тепер, коли старий знає, що ми цікавимось його справами. Отже, якщо ви готові, то ми зараз гукнемо кеб і поїдемо на вокзал Ватерлоо. Буду вам дуже вдячний, якщо ви покладете в кишеню револьвер. Револьвер – чудовий аргумент для джентльмена, який може зав'язати вузлом сталеву кочергу. Револьвер і зубна щітка – це все, що нам потрібно. На вокзалі нам пощастило зразу ж сісти в поїзд, що йшов на Лезерхерд, а вже там, у готелі біля станції, ми найняли ресорну двоколку і проїхали 4 чи 5 миль мальовничими путівцями Сурея. Стояла чудова днина, яскраво світило сонце, в небі пливло кілька кучерявих хмарок, дерева й живопліт обабіч вкрилися першими зеленими листочками, повітря було напоєно пахощами вологої землі. Дивним був контраст між ніжним пробудженням весни і тим, що нам належало розгадати. Мій супутник сидів спереду, згорнувши на грудях руки, насунувши на очі капелюх і низько похиливши голову. Він весь поринув у свої думки. Раптом Холмс стрепенувся, поплескав мене по плечі і показав кудись уперед, понад луками. «Подивіться лишень», – промовив він. На положистому схилі горба, переходячи у найвищому місці в справжній гай, розкинувся густий парк. За зеленими верхівками виднівся сірий фронтон і високий дах уже старого поміщицького будинку. «Це Стоук Моран?» – спитав Холмс. «Так, сер, це будинок лікаря Грімсі Ройлота», – відповів візник. «Там щось будують», – зауважив Холмс. «Саме туди й добираємось». «Треба поїхати отим селом», – відказав візник, показуючи на скупчення дахів трохи праворуч. «Але якщо ви хочете потрапити в Стоук Моран, то вам ближче буде через оцей перелаз і далі стежкою навпростець. По ній он іде леді». «Ця леді, гадаю, міс Стоунер», – мовив Холмс, прикриваючи очі від сонця. «Так, нам краще піти стежкою, як ви нам радите». Ми злізли із двоколки, розплатились, і екіпаж поторохтів назад у Лезерхерд. «Не завадить», – зауважив Холмс, коли ми долали перелаз, «якщо цей хлопець думатиме, ніби ми приїхали сюди як архітектори чи інші причетні до будівництва особи. Тоді він не дуже молотиме язиком. Доброго дня, міссіс Стоунер. Бачите, ми дотримали свого слова». Наша вранішня клієнтка поспішила нам назустріч. На її обличчі світилася радість. «Я так вас чекала!» – вигукнула вона, з почуттям тиснучи нам руки. «Все влаштувалось чудово. Лікар Ройлот поїхав у місто, і схоже на те, що повернеться він лише увечері». «Ми мали приємність познайомитися з лікарем», – сказав Холмс, і в кількох словах переповів те, що трапилось. Міс Стоунер страшенно зблідла. «Боже мій!» – вигукнула вона. «Отже, він поїхав слідом за мною». «Виходить, що поїхав.
Він такий хитрий, що я ніколи не почуваю себе безпеці від нього. Що він скаже, коли повернеться? Він буде змушений стерегтися, бо може зрозуміти, що хтось хитріший іде по його слідах. На ніч замкніться від нього. Якщо він бешкетуватиме, ми відвеземо вас до вашої тітки в Харроу. А тепер нам треба якнайкраще використати час. Тому будьте ласкаві, проведіть нас у ті кімнати, які ми повинні обстежити. Будинок був із сірого каменю, вкритого плямами лишайника, із високою центральною частиною і двома напівкруглими крилами по боках, що нагадували клешні краба. В одному крилі вікна без шибок були забиті дошками, дах провалився, і все воно являло собою суцільну руїну. Центральна частина була в не набагато кращому стані, зате праве крило мало порівняно новий вигляд, а штори на його вікнах і синюватий димок із димарів показували, де саме мешкають його хазяї. Бокова стіна цього крила була в рештуванні. Кам'яне мурування де-не-де розібрано, але ми не побачили жодного робітника. Холмс повільно пройшовся газоном із недбало підстриженою травою, з величезною увагою оглянув фасад крила. Це вікно, наскільки я розумію, з кімнати, в якій ви мешкали раніше. Середнє вікно – з кімнати вашої сестри, а поряд з ним, ближче до центральної частини будинку, з кімнати лікаря Ройлота, так? Ви не помилилися. Тільки тепер я сплю в середній кімнаті. Тимчасово, як я розумію. До речі, я не бачу, щоб ця стіна потребувала нагального ремонту. Зовсім не потребувала. Я впевнена, що це просто привід, щоб перевести мене із моєї кімнати. Так, це наводить на роздуми. Ну, а вздовж задньої стіни цього крила тягнеться коридор, куди виходять двері всіх трьох кімнат. У коридорі, звичайно, теж є вікна? Є, але дуже маленькі, такі, що нікому крізь них не пролізти. Оскільки ви обидві замикалися на ніч, то з того боку потрапити до вас було неможливо. Ну, а тепер, зробіть ласку, пройдіть до своєї кімнати і зачиніть віконниці. Міс Стоунер виконала Холмсове прохання, і мій друг, який щойно уважно вивчав відчинене вікно, заходився відчиняти віконниці. Та всі його спроби виявились марними. Не було жодної щілини, куди можна було б просунути лезо ножа, щоб підняти засув. Тоді він оглянув крізь лупу завіси. Вони були із товстого заліза і міцно трималися в масивній стіні. Так, мовив він, якось спантеличено потираючи підборіддя, мої припущення не підтверджуються. Ніхто не міг проникнути за ці віконниці, якщо їх було зачинено зсередини. Ну, гаразд. Подивимось тепер, чи дасть нам щось обстеження самої кімнати. Маленькі бічні двері вели до побіленого вапном коридора, в який виходили двері всіх кімнат. Холмс не захотів дивитися третю кімнату, тому ми зразу ж пройшли в другу, ту, де тепер спала міс Стоунер, і де її сестру спіткала така гірка доля. Це була проста кімнатка з низькою стелею і широким каміном, одним із тих, які можна побачити лише в старовинних сільських маєтках. В одному кутку стояв коричневий комод, у другому – вузьке ліжко, застелене білим покривалом
зліва від вікна притулився туалетний столик. Завершували вмеблювання кімнати два невеликі плетені стільці. Посеред підлоги лежав квадратний килим. Полиці вздовж стін і панелі були з темного, поточеного шашелем дуба і такі старі й вицвілі, що було видно, віком вони дорівнюють будинку. Холмс узяв стілець і мовчки сів у кутку. Його погляд, не минаючи жодної дрібниці, безупинно й уважно оглянув кімнату. «Куди проведено цей дзвінок?» – спитав він нарешті, показуючи на товстий шнур, що звисав над ліжком, торкаючись китицею подушки. До кімнати прислуги. Шнур, на вигляд, новіший від інших речей. Так, дзвінок зробили 2-3 роки тому. Мабуть, про це попросила ваша сестра? Ні, я ніколи не чула, щоб вона ним користувалася. Ми звикли обслуговувати себе самі. Справді, такий гарний шнур, здається, тут зайвим. Пробачте, але я ще затримаю вас на кілька хвилин, поки як слід не огляну підлогу. Холмс ліг і з лупою в руці заходився повзати по підлозі, прискіпливо оглядаючи всі щілини між дошками. Так само уважно він обстежив і дерев'яні панелі на стінах. Потім підійшов до ліжка і якийсь час розглядав його й стіну, біля якої воно стояло, нарешті взявся за шнур дзвінка і з силою смикнув його. — А дзвінок фальшивий, — промовив він. — Хіба не дзвонить? — Ні. Шнур навіть не прикріплено до дроту. Це дуже цікаво. Дивіться, його прив'язано до гака. Воно там, якраз над отим маленьким душником. Справді, чистісіньке безглуздя, а я й не помітила цього. Дуже дивно, бурмотів Холмс, смикаючи за шнур. Дещо в цій кімнаті привертає до себе увагу. Наприклад, яким дурнем мав бути будівельник, щоб вивести душник у сусідню кімнату, коли нітрохи не важче було вивести його на свіже повітря. Душник зроблено також не дуже давно, сказала Хелен. Приблизно тоді, коли дзвінок, зауважив Холмс. Так, у той час тут було зроблено деякі переробки. Надзвичайно цікаві переробки, фальшиві дзвінки, душники, що не провітрюють. З вашого дозволу, міс Стоунер, ми тепер перенесемо свої дослідження в інші кімнати. Кімнату лікаря Грімсбі Ройлота, хоч і більшу від кімнати його падчерки, було вмебльовано з такою ж невибагливістю. Вузьке ліжко, невеличка книжкова полиця, вщерть заставлена книжками, переважно технічного характеру, поряд з ліжком крісло, простий дерев'яний стілець біля стіни, круглий стіл і величезний залізний сейф. Це було майже все, що бачило око. Холмс неквапливо походжав по кімнаті і з гострою цікавістю досліджував кожну річ. А що тут? – спитав він, поплескуючи по сейфу. Ділові папери мого відчима. От ви в цей сейф зазирали, так? Тільки раз, кілька років тому. Пам'ятаю, в ньому було повно паперів. А кота в ньому, приміром, немає? Ні. Дивно, що ви про це питаєте. Нічого дивного. Гляньте ось сюди. Він узяв маленьке блюдце з молоком, що стояло на сейфі. Ні, кота в нас немає. Але в нас є гепард і бабуїн. Ще пак, я про це й забув. І хоч гепард – це тільки велика кішка, але насмілюсь зауважити,
блюдечко молока для нього все одно, що собаці муха. Мені б хотілося в цьому розібратись. Він сів навпочіпки перед дерев'яним стільцем і з величезною увагою почав розглядати сидіння. «Дякую вам, все зрозуміло», – сказав він, підводячись і ховаючи лупу в кишеню. «Ого, а ось ще щось цікаве». Цього разу його увагу привернув батіжок, що висів у кутку ліжка. Він був складений удвоє і зав'язаний так, що утворювалась петля. «Що ви про це думаєте, Вотсоне?» «Ну, досить звичайний батіжок. Не розумію тільки, на що треба було робити на ньому петлю. А це вже не зовсім звичайна річ, правда? Боже мій, скільки зла в цьому світі! І найгірше, коли злочини чинить розумна людина. Тепер я побачив достатньо. І з вашого дозволу, міс Стоунер, ми пройдемося лужком». Ніколи я не бачив свого друга таким похмурим і насупленим, як тоді, коли ми покинули місце обстеження. Ми кілька разів пройшлися газоном, і ні міс Стоунер, ні я не заважали йому, поки він сам не вийшов із глибокої задуми. «Дуже важливо, міс Стоунер, – сказав він, – щоб ви в найменших деталях виконували мої поради. Я зроблю все точно так, як ви скажете. Справа надто серйозна. Ніяких відхилень припуститись не можна. Від вашої слухняності може залежати саме ваше життя. Запевняю, я в усьому звіряюся на вас. По-перше, ми обидва, мій друг і я, повинні провести ніч у вашій кімнаті». Ми з міс Стоунер здивовано втупилися у Холмса. «Це необхідно. Зараз я вам усе поясню. Що це там у селі? Заїзд?» «Так, заїзд Корона. Дуже добре. Звідти видно ваші вікна?» «Безперечно». «Ви повинні, коли вернеться ваш відчим, під приводом, що у вас болить голова, піти до своєї кімнати і замкнутись там. Потім, коли почуєте, що він збирається лягти спати, вам треба розчинити віконниці свого вікна, відсунути засувки і поставити на підвіконня лампу. Це буде для нас сигналом. Після цього, взявши із собою все, що вам може бути потрібно, ви повинні перейти до кімнати, яку займали раніше. Не сумніваюся, що ви зможете переночувати один раз і там, незважаючи на ремонт». «Звичайно, зможу». «Все інше полиште на нас». «Але що ви збираєтесь робити?» «Ми проведемо ніч у вашій кімнаті і спробуємо з'ясувати причину тих звуків, які вас так налякали». «Мені здається, містере Холмсе, що ви вже дійшли якогось висновку», – сказала міс Стоунер, доторкнувшись до рукава мого друга. «Можливо». «Тоді, благаю вас, скажіть, що було причиною смерті моєї сестри?» «Перш ніж відповісти, я хотів би зібрати переконливіші докази». «Ви могли принаймні сказати мені, чи не помиляюсь я, вважаючи, що вона померла від раптового приляку?» «Думаю, помиляєтесь. Я певен, що існувала більш матеріальна причина. А тепер, міс Стоунер, ми змушені вас покинути, бо якщо лікар Ройлот повернеться і побачить нас тут, то наша поїздка виявиться марною. До побачення. Будьте мужньою і, залишаючись тут, знайте, що ми незабаром відведемо від вас усі небезпеки,
які вам загрожують, якщо ви все зробите так, як я вам сказав. Ми з Шерлоком Холмсом без найменших труднощів найняли двокімнатний номер у заїзді Корона на горішньому поверсі, і з його вікна добре видно було браму і ту частину стоук-моранського будинку, в якій жили його господарі. В сутінках ми бачили, як приїхав лікар Грімсбі Ройлот. Його постать височила поряд із хлопцем, що його віз. Цей хлопець трохи загаявся, розчиняючи важку залізну браму, і ми почули хрипкий і лайливий голос лікаря Ройлота, а ще побачили, з якою люттю відчим міс Стоунер розмахує кулаками. Візок зник за брамою, і за кілька хвилин крізь дерева мигнуло світло лампи, засвіченої в одній із віталень. «Знаєте, Вотсоне, – сказав Холмс, коли ми сиділи в сутінках, що швидко переходили в темряву, – сумніваюсь, чи брати вас уночі з собою? Там дуже небезпечно. А я можу допомогти вам? Ваша присутність може виявитись неоціненною. Тоді я обов'язково піду. Спасибі. Ви кажете про небезпеку? Очевидно, ви бачили в тих кімнатах щось таке, чого не бачив я? Ні, цього не було. Але припускаю, що висновків я зробив більше. А бачили ви те саме, що й я. Нічого вартого уваги, крім шнура, я не помітив. І, зізнаюсь, не можу уявити, якій меті він може служити. А душник ви помітили? Так, але не думаю, щоб маленький отвір між двома кімнатами щось таважив у цьому ділі. Він такий малий, що крізь нього не пролізе й пацюк. Я знав, що ми знайдемо цей отвір ще до приїзду в Стоук-Моран. Дорогий мій Холмсе, невже? Так, знав. Пам'ятаєте, міс Стоунер сказала, що її сестра чула запах сигари, яку курив лікар Ройлот. Це зразу ж вказувало на те, що кімнати сполучено отвором, причому зовсім малим, бо інакше його помітив би слідчий під час огляду кімнати. Я зробив висновок, що тут має бути душник. Але яка в цьому шкода? Та зверніть увагу принаймні хоч на цікавий збіг у часі. Зроблений душник, повішено шнур, і леді, яка спить у ліжку, помирає. Це вас не вражає? Не бачу між цими речами ніякого зв'язку. А ліжко не здалося вам особливим? Ні? Його прикріплено до підлоги. Чи ви коли-небудь бачили щось подібне? Ні, не бачив. Дівчина не могла пересунути своє ліжко. Воно завжди мало залишатися в одному й тому ж положенні щодо душника і вірьовки. Так, бо цей шнур ніколи не призначався для дзвінка. «Холмс!» – вигукнув я. «Здається, я починаю розуміти, на що ви натякаєте. Отже, ми прибули сюди саме вчасно, щоб відвернути якийсь моторошний і жахливий злочин». Так, досить майстерний і досить жахливий. Коли на криву стежку стає лікар, він найбільший злочинець. Він має витримку й знання. Палмер і Прічард були серед найпомітніших знавців своєї справи. Ройлот навіть підступніший, ніж вони, але я певен, Вотсоне, що ми зможемо перехитрувати його. Сьогодні вночі на нас чекають досить страхітливі речі, тому, ради всього святого, давайте спокійно покуримо і поговоримо ці кілька годин про щось веселіше. Близько 9-ї години світло, що його видно було між деревами, погасло, і вся садиба поринула в темряву.
Повільно спливло 2 години, потім раптом рівно об 11 просто поперед нас яскраво засвітився самотній вогник. «Це наш сигнал», – мовив Холмс, схопившись на ноги, – «світиться в середньому вікні». Виходячи з готелю, він перекинувся кількома словами з хазяїном, пояснивши, що ми йдемо до одного знайомого, де, можливо, й проведемо ніч. За хвилину ми вже були на темній дорозі. Холодний вітер дув нам в обличчя, самотній жовтий вогник, блимаючи попереду, вів нас крізь морок туди, де ми мали виконати своє не дуже приємне завдання. Потрапити в садибу було неважко, бо старий мур довкола парку ряснів проломами. Пробираючись між деревами, дійшли до газону, перетнули його і вже намірились були лізти у вікно, коли раптом із лаврових кущів вихопилась якась істота, що здалася нам бридкою, скаліченою дитиною, кинулась на траву, потім швидко пробігла газон і зникла в темряві. «Боже мій!» – прошепотів я. «Ви бачили?» На мить Холмс злякався не менше, ніж я. Його рука мимоволі схопила мою і стиснула її, мов обценьками. Потім він тихо розсміявся і, наблизивши губи до мого вуха, прошепотів: «Ну й гарна сімейка, це бабуїн». Я зовсім забув про дивних улюбленців лікаря. Існував ще гепард, що міг будь-якої миті стрибнути нам на плечі. Зізнаюсь, я відчув себе куди спокійніше, коли, наслідуючи Холмса, скинув черевики й опинився в спальні. Мій супутник безшумно зачинив віконниці, поставив лампу на стіл і окинув поглядом кімнату. Тут було все так, як і вдень. Присунувшись до мене і склавши долоні дудочкою, Холмс знову прошепотів мені у вухо, але так тихо, що я ледве почув його слова. «Найменший звук зруйнує наші плани». Я кивнув головою, показуючи, що зрозумів. «Нам треба сидіти без світла. Він може побачити його крізь душник». Я знову кивнув. «Не засніть, бо, можливо, від цього залежатиме наше життя. Тримайте револьвер напоготові. Він може нам знадобитись. Я сяду на край ліжка, а ви на стілець». Я вийняв револьвер і поклав його на ріжок столу. Холмс приніс із собою довгу тонку лозину, і вона лежала біля нього на ліжку. Поряд із лозиною мій друг поклав коробку сірників і недогарок свічки. Потім він погасив лампу, і ми опинились у темряві. Ніколи не забуду тієї жахливої ночі. Я не чув ні звуку, навіть подиху свого друга, а проте знав, що він сидить із розплющеними очима за кілька футів від мене, в такому ж нервовому напруженні, як і я. Віконниці не пропускали жодного, бодай найменшого промінчика світла, і ми чекали цілковитій темряві. Коли-неколи з надвору долинав крик якогось нічного птаха, а одного разу біля самісінького вікна почулось протяжне виття, схоже на кошаче нявчання. Гепард і справді розгулював на волі. Ми чули, як десь далеко церковні дзигарі глухо вибивали кожну чверть години, якими безконечними здавались вони ці чверті. Вибило 12-ту годину, 1-шу, 2-гу, 3-ю, а ми мовчки сиділи й чекали чогось невідомого. Раптом біля душника на мить тьмяно зблиснуло і зразу зникло світло, але після цього дуже запахло горілим гасом і нагрітим металом. Хтось у сусідній кімнаті засвітив потайний ліхтар. Я почув тихий звук якогось руху,
Потім знову запала тиша, хоч запах зробився ще дужчим. З півгодини я сидів, напружуючи слух. Зненацька почувся новий звук, м'який і заспокійливий, наче десь із киплячого чайника виривався тонкий струмінь пари. Тієї ж миті Холмс схопився з ліжка, витер сірника і заходився люто шмагати лозиною по шнуру. «Ви бачите її, Вотсоне?» – пронизливо скрикнув він. «Бачите?» Але я нічого не бачив. Саме тоді, як Холмс запалював сірника, я почув тихе виразне посвистування, але раптовий спалах світла засліпив мої стомлені очі і не дав розгледіти, що саме так люто шмагав мій друг. Проте я побачив, що обличчя його зробилося білим, мов крейда, і на ньому застиг вираз жаху й огиди. Холмс уже не хльоскав лозиною, а пильно вдивлявся в отвір душника, коли раптом нічну тишу розітнув тихий жахливий крик, якого я ще ніколи не чув. Хрипке виття, сповнене боллю, страху й люті, дедалі дужчало. Потім розповідали, що і в селі, і навіть у віддаленому будинку сільського священика цей крик підняв людей з ліжок. Від нього хололо все всередині. Ми з Холмсом наче закам'яніли, дивлячись один на одного, поки остання луна цього крику не завмерла в тиші, з якої він виник. «Що це може означати?» – задихаючи, спитав я. «Це означає, що все закінчено», – відповів Холмс. «І, можливо, все обернулось на краще. Візьміть револьвер і ходімо до кімнати лікаря Ройлота». Обличчя в нього було серйозне. Засвітивши лампу, він пройшов коридором і двічі постукав у сусідні двері, але зсередини ніхто не відповідав. Тоді він повернув ручку і увійшов до кімнати. Я ні на крок не відставав від нього, тримаючи в руці револьвер із зведеним курком. Нашим очам відкрилось незвичайне видовище. На столі стояв потайний ліхтар з напіввідсунутою заслінкою, кидаючи яскравий промінь світла на залізний сейф, дверці якого було відчинено навстіж. Біля столу на дерев'яному стільці сидів лікар Грімсбі Ройлот, одягнутий у довгий сірий халат, з-під якого виднілись його ноги, взуті в червоні турецькі капці, без задників. На колінах у нього лежав той самий батіжок, що його ми бачили вдень. Ройлот сидів, задерши підборіддя і втупивши сповнені жаху непорушні очі в куток стелі. На чолі в нього виблискувала якась незвичайна жовта стрічка з коричневими цятками. Здавалося, стрічка міцно обкрутилася довкола лікаревої голови. Коли ми війшли, Ройлот не тільки не зворухнувся, він не вимовив ні звуку. «Стрічка! Пістрява стрічка!» – прошепотів Холмс. Я ступив уперед. Тієї ж миті чудернацька прикраса на лікаревій голові заворушилась. Над його чуприною з'явилась ромбовидна голівка і роздута шия бридкої змії. «Болотяна гадюка!» – вигукнув Холмс. «Найстрашніша індійська змія. Він помер через 10 секунд після того, як вона його вжалила. Воістину насильство обертається проти насильника, а той, хто копає комусь яму, сам у неї попадає. Нумо, посадимо цю тварюку в її сховок. Тоді ми матимемо змогу відправити міс Стоунер у якесь більш затишне місце і повідомити поліцію про те, що сталося». Говорячи це, Холмс швидким рухом вхопив з лікаревих колін батіжок
накинув петлю змії на шию, стягнув цю гадину з її жахливого сідала і, тримаючись на відстані витягнутої руки, підійшов до залізного сейфа, кинув змію й зачинив дверцята. Такі справжні обставини смерті лікаря Грімсбі Ройлота Стоук Морана. Немає потреби продовжувати оповідь, яка й без того розтяглася, змальовуючи вам, як ми повідомили сумну новину вкрай переляканій дівчині, як випроваджали її ранковим поїздом під опіку жалісливої тітки в Харроу, як неповоротке поліцейське слідство дійшло висновку, що лікар знайшов свою смерть внаслідок необережного поводження зі своєю небезпечною улюбленицею, отруйною змією. А незрозумілі деталі справи, про які мені дуже кортіло дізнатись, пояснив Шерлок Холмс, коли ми наступного дня поверталися додому. Спочатку я дійшов був до цілком помилкових висновків, сказав він, що показує, дорогий Вотсоне, як небезпечно спиратися на другорядні факти. Присутність циган, слово «стрічка», вжите бідолашною дівчиною, без сумніву для того, щоб змалювати побачене нею страхіття, коли вона запалила сірника, цього вистачало, щоб я пішов зовсім неправильним шляхом. На своє виправдання можу тільки сказати, що я зразу ж переглянув свою версію, як тільки мені стало ясно, що небезпека, хай би яка вона була, прийшла до мешканця кімнати не крізь вікно і не у двері. Як я вже вам сказав, мою увагу зразу ж привернув душник та шнур від дзвінка, що спускався аж до ліжка. Коли ж з'ясувалося, що дзвінок фальшивий, що ліжко прикріплено до підлоги, то в мене з'явилась підозра, що шнур – це просто місток, по якому щось могло б перебратися від душника до ліжка. Я тут таки подумав про змію. А коли зважив ще й на той факт, що лікареві возять з Індії різних тварин, то відчув, що, очевидно, натрапив на правильний слід. Ідея використати отруту, яку неможливо виявити хімічним способом, могла виникнути тільки в хитрої, жорстокої людини, що виховувалась на Сході. Перевагою цієї отрути, з погляду лікаря, було й те, що діє вона блискавично. Слідчий повинен був мати воістину гостре око, щоб розгледіти два маленькі темні проколи, які полишили на тілі отруйні зміїні зуби. Потім я згадав про посвистування. Звичайно, лікар мав кликати змію назад, щоб жертва не побачила її, коли почне світати. Мабуть, даючи змії молоко, злочинець привчив її вертатися до нього. Він пускав змію в душник найкращої, на його думку, години, твердо знаючи, що вона поповзе вниз по шнуру і спуститься на ліжко. Змія могла вжалити або й не вжалити сплячу. Дівчину міг рятувати, нехай навіть протягом цілого тижня, якийсь випадок, але раніше чи пізніше його падчерка стала б жертвою чорного задуму. Я зробив ці висновки ще до того, як увійшов до кімнати лікаря, а коли оглянув його стілець, то зрозумів, що він має звичку ставати на нього, очевидно для того, щоб дістатися до душника. Сейф, блюдечко з молоком і батіжок із петлею остаточно розвіяли мої сумніви. Металеве клацання, яке чула міс Стоунер, було, очевидно, наслідком того, що лікар квапливо зачиняв дверцята сейфа, куди ховав змію. А що зробив я, аби довести правильність моїх висновків, вам уже відомо.
Тільки но я почув зміїне сичання, ви, безперечно, теж його чули, я зразу ж засвітив світло й напав на змію, через що вона полізла назад у душник і повернулась до свого хазяїна. Я таки стьобнув її кілька разів, і це так її розлютило, що вона напала на першого стрічного. Отже, я, безперечно, певною мірою винен у смерті лікаря Грімсбі Ройлота. Але не можу сказати, щоб це лягало на моє сумління надто важким тягарем. П'ять апельсинових зерняток. Коли я переглядаю свої нотатки про справи, розслідувані Шерлоком Холмсом між 1882 і 1890 роками, то знаходжу серед них так багато і незвичайних, і цікавих, що навіть не знаю, якій віддати перевагу. Проте одні з них уже відомі публіці з газет, а інші не дають простору, щоб показати ті своєрідні, найвищою мірою притаманні моєму другу якості, про які я поставив собі за мету розповісти. Ще в деяких випадках його мистецтво аналізу виявилося непотрібним, і тому, як оповідання про Шерлока Холмса, вони могли бути тільки якимись заготовками, що мають початок і не мають закінчення. Ще інші було розслідувано лише частково, і витлумачення їх ґрунтується швидше на припущеннях і здогадах, ніж на незаперечних логічних висновках, таких йому дорогих. А втім, спосеред останніх є одна справа настільки неповторна в своїх подробицях і така приголомшлива за наслідками, що мені просто важко побороти спокусу розповісти про неї, незважаючи на той факт, що з нею пов'язано обставини, які не було і, мабуть, ніколи вже не буде з'ясовано до кінця. 1887 рік приніс нам чимало більш чи менш цікавих справ, нотатки про які я зберігаю й досі. Серед цих нотаток, зроблених протягом 12 місяців, є звіти про пригоду в Передол Чембер та про товариство злидарів-аматорів, яке мало розкішний клуб у підвальному приміщенні великого магазину меблів. В них також зафіксовано факти, пов'язані із загибеллю британського вітрильника Софі Андерсен і описом неймовірної пригоди Грайса Паттерсона на острові Юфа, а закінчуються вони відомостями про кембервельську справу про отруєння. Востаннє, як, можливо, дехто пам'ятає, Шерлоку Холмсу вдалося, накручуючи годинник покійника, визначити, що цей годинник було заведено 2 години тому і таким чином довести, що померлий ліг спати не раніше, ніж зробив це. Такий висновок мав найважливіше значення для успішного розслідування того злочину. Про всі ці справи я, можливо, коли-небудь ще розповім, але жодна з них не вирізняється більш незвичайними рисами, ніж та дивовижна подія, про яку я хочу зараз вам повідати. Стояли останні дні вересня, і, як це завжди буває в періоди рівнодення, почалися несамовиті бурі. Цілий день завивав вітер, і у віконні шибки дощ періщив так, що навіть тут, у серці витвореного людськими руками величезного Лондона, ми на якусь хвилину мимоволі відволікалися думкою від заведеного порядку життя
і відчували існування велетенських стихійних сил, що гарчали на людство крізь грати цивілізації, наче дикі звірі в клітці. Надвечір буря розшаленілася ще дужче. Вітер стогнав і плакав у димарі, немов би дитина. Шерлок Холмс замислено сидів по один бік каміна, переглядаючи складену ним картотеку злочинів, а я, вмостившись по другій, так захопився одним з чудових морських оповідань Кларка Рассела, що поступово завивання штормового вітру за вікном ніби злилося з текстом, а шум дощу почав здаватися протяжливим рокотанням морських хвиль. Моя дружина поїхала до тітки, і на кілька днів я знову перетворився на мешканця своєї старої квартири на Бейкер-стріт. «Чуєте?» – сказав я, глянувши на Холмса. «До нас подзвонили. Хто це може прийти сьогодні? Хтось із ваших друзів?» «Крім вас, у мене немає друзів», – відповів Холмс. «А в гості я не запрошую. Отже, клієнт? Якщо клієнт, то справа повинна бути серйозною. Ніщо інакше не могло би вигнати людину з хати в такий день і о такій годині, але, думаю, це якась приятелька нашої хазяйки. Проте припущення мого друга виявилося помилковим, тому що в передпокої почулися кроки і стукіт у наші двері. Холмс простяг свою довгу руку і повернув лампу так, що вона світила не на нього, а на вільне крісло, в яке повинен був сісти відвідувач. «Увійдіть», – сказав він. До вітальні війшов молодик, років 22 на вигляд, гарно і елегантно вдягнений і з деякою вишуканістю в манерах. Парасоля, з якої капала вода, і довгий блискучий від дощу непромокальний плащ свідчили про жахливу погоду, в яку йому довелося йти. Він тривожно озирнувся навколо, і в світлі лампи я побачив, що обличчя в нього бліде, а погляд важкий, як у людини, охопленої великим неспокоєм. «Я повинен вибачитися перед вами», – мовив він, підносячи до очей золотий лорнет. «Сподіваюсь, я вам довго не набридатиму. Боюсь, я приніс у вашу затишну вітальню деякі сліди бурі й дощу». «Дайте мені ваш плащ і парасолю», – сказав Холмс. «Вони можуть повисіти ось на цьому гачку. Тут вони швидко висохнуть. Бачу, ви приїхали з південного заходу?» «Так, з Хоршема». Це красномовно підтверджує суміш глини й крейди на носках ваших чобіт. Я прийшов до вас по пораду. Її легко дістати і по допомогу. А це не завжди легко. Я чув про вас, містере Холмсе, чув від майора Прендергаста, як ви врятували його від скандалу в клубі Тенкервіль. А, пам'ятаю. Його помилково звинуватили в тому, що він нібито нечесно грає в карти. Він сказав, що ви можете розібратися в усьому. Майор мене переоцінює. І що ви ніколи не зазнавали поразок? Я зазнавав 4 поразок. 3 від чоловіків і 1 раз від жінки. Але хіба це можна порівняти з кількістю ваших успіхів? Так, в основному я дію успішно. Тоді вам поталанить і в моїй справі. Прошу вас, присуньтеся ближче до вогню і розкажіть мені, в чому ця справа полягає. Вона незвичайна. До мене звичайні справи не потрапляють. Я Вищий апеляційний суд. І все ж таки, сер, я маю сумніви, що вам, попри увесь ваш досвід, коли-небудь випадало бути свідком більш таємничих і незрозумілих подій, ніж ті, що трапились у нашій родині. Ви дуже мене зацікавили, зауважив Холмс. Будь ласка, познайомте нас для початку з основними фактами, а потім я розпитаю вас про ті деталі, які видадуться мені найважливішими.
Молодик присунув крісло до каміна і простяг мокрі ноги до вогню. «Мене звуть Джон Опеншо», – сказав він. «Але моя особа, наскільки я розумію, має не дуже великий стосунок до цієї жахливої події. Це, очевидно, спадкова справа, і щоб дати вам уявлення про факти, мені треба повернутися аж до самого початку моєї історії. Вам треба знати, що в мого діда було двоє синів – Еліас, мій дядько, і Джозеф, мій батько. У батька була невеличка фабрика в Ковентрі, яку він розширив, коли почалося виробництво велосипедів. Йому також пощастило запатентувати надзвичайно міцні шини Опеншо. І справи в нього пішли так успішно, що з часом він зміг вигідно продати ту фабрику і піти на відпочинок у всіх відношеннях забезпеченою людиною. Мій дядько Еліос у молоді роки емігрував до Америки і став плантатором у Флориді, де, як казали, показав себе якнайкраще. Під час війни він воював в армії Джексона, а потім під командою Гуда, у якого дослужився до полковника. Коли ліс склав зброю, дядько повернувся на свою плантацію, де й залишався протягом 3 чи 4 років. У 1869 чи в 1870 році він повернувся в Англію і купив невеличкий маєток у графстві Суссекс поблизу Хоршема. У Сполучених Штатах дядько збив чималі статки, а поїхав він звідти тому, що відчував огиду до негрів і був незадоволений політикою республіканського уряду, який надав їм право голосу. Дядько був дивним чоловіком, жорстоким і запальним, а коли гнівався, то брутально лихословив, до того ж не любив спілкуватися з людьми. Протягом усіх років, прожитих ним біля Хоршема, він, як мені здалося, ні разу не приїхав у місто. У нього був сад і 2 чи 3 поля навколо будинку, де він, звичайно, прогулювався, хоч дуже часто цілими тижнями не виходив із своєї кімнати. Він пив дуже багато коньяку і безперервно курив, але не любив бути в товаристві, не бажав мати друзів, не робив дядько винятку й для рідного брата. Та він нічого не мав проти мене. Навпаки, він мене навіть полюбив, хоч мені було років з 12, коли ми з ним уперше побачилися. Це, здається, було в 1878 році, і дядько вже встиг прожити в Англії 8 чи 9 років. Він облагав мого батька дозволити мені жити в нього і по-своєму добре до мене ставився. Коли він був тверезий, то любив грати зі мною в трик-трак і шашки. Він навіть доручив мені вести справи з прислугою й торговцями. Отож, коли я зустрів свої 16 років, то став у домі повновладним хазяїном. У мене були всі ключі, я міг ходити куди завгодно і робити що завгодно, але за умови не порушувати дядькової самотності. Проте один дивний виняток усе ж таки існував. У дядька була кімната, комірчина на горішньому поверсі, на дверях якої постійно висів замок, і до якої він ні мені, ні комусь іншому не дозволяв заходити. З хлопчачої цікавості я зазирав у цю комірчину крізь замкову щілину, але жодного разу не побачив нічого, крім старих скринь і якихось клумаків, та й хіба могло там бути щось інше? Одного дня, це було в березні 1883 року, на столі перед дядьковою тарілкою з'явився лист з іноземною маркою. Листи дядько одержував нечасто, тому що всі рахунки оплачував готівкою, а друзів у нього не було. «З Індії», – сказав він, беручи листа, – «поштовий штемпель Пондічері,
Що це може бути? Дядько квапливо розірвав конверт, і звідти викотилося, впавши на його тарілку, 5 сухих апельсинових зерняток. Я був засміявся, але зразу ж урвав сміх, глянувши на дядькове обличчя. Його нижня губа відкопилилася, очі вилізли з орбіт, обличчя зробилося сіро-жовтим, він не відводив непорушного погляду від конверта, якого ще тримав у тремтячій руці. «Ке-ке-ке!» – скрикнув нарешті дядько. Боже мій, ось мої гріхи наздогнали мене!» «Дядечко, що це таке?» – вигукнув я. «Смерть!» – відказав він, підвівся за столу і пішов до своєї кімнати, залишивши мене самого тремтіти з переляку. Я взяв конверт і побачив на швидкоруч надряпану червоним чорнилом на внутрішньому боці клапана над смужкою клею 3 підряд літеру «К». Крім тих 5 сухих апельсинових зернят, у конверті більше нічого не було. Чому дядька охопив такий неймовірний жах? Я покинув снідати і пішов нагору, але зустрів на сходах дядька, який спускався вниз, тримаючи в одній руці іржавий ключ, очевидно, від комірчини, а в другій невеличку, схожу на скарбничку скриньку жовтої міді. «Нехай вони роблять, що хочуть, але я все одно зірву їхні плани», – заявив він, додавши кілька прокльонів. «Скажи Мері, щоб затопила сьогодні в моїй кімнаті камін, і пошли по Фортхема, хоршемського юриста». Я зробив усе, як наказав дядько, а коли приїхав юрист, мене запросили в дядькову кімнату. В каміні яскраво палахкотів вогонь, і на камінній решітці лежав товстий шар чорного пухнастого попелу, наче на ній палили папери, а поряд стояла відкрита порожня мідна скринька. Глянувши на неї, я мимоволі здригнувся, бо побачив на віку потрійну друковану літеру «К». Її вже я читав уранці на конверті. «Я хочу, щоб ти, Джоне, – сказав дядько, – завірив мій підпис на заповіті. Я залишаю цей маєток з усіма його плюсами і мінусами своєму брату, твоєму батькові, від якого він, безперечно, прийде до тебе. Якщо ти зможеш спокійно користуватися ним, тим краще. Якщо ж побачиш, що це неможливо, то послухайся моєї поради, мій хлопчику, і віддай його своєму найлютішому ворогу. Я дуже шкодую, що даю тобі таку двогостру річ, але не знаю, в який бік повернуть справи. Будь ласка, підпиши цей папір у тому місці, де тобі покаже містер Фортхем». Я підписав документ, де мені було сказано, і юрист забрав його із собою. Цей незвичайний випадок, як ви розумієте, справив на мене прикре враження. Я не переставав думати про нього, заходячи то з того кінця, але так і не зміг дійти ніякого висновку. А проте мені не вдавалося позбутися невиразного почуття страху, залишеного мені цим випадком, хоч воно й слабшало в міру того, як минав тиждень за тижнем, і ніщо не порушувало звичайного плину нашого життя. Але я бачив, що мій дядько змінився. Він почав пити ще більше і зробився ще більшим відлюдником. Майже весь час він проводив у своїй кімнаті, замкнувшись зсередини, але інколи в якомусь п'яному оскаженінні вибігав з будинку, гасав посаду з револьвером у руці і горлав, що нікого не боїться, і нікому, ні людині, ні дияволу не дозволить тримати себе в клітці, наче вівцю в кошарі. Проте, коли ці гарячкові напади минали, він злякано біг додому в свою кімнату, замикав двері на ключ, ще й засував їх на засув, як людина, що не може далі опиратися жаху, закладеному в підвалинах її душі. Під час таких нападів
Його обличчя навіть у холодний день блищало від поту так, наче він щойно виліз із ставка. Отож, аби швидше закінчити цю історію, містере Холмсе, і не зловживати далі вашим терпінням, скажу, що одного разу настала ніч, коли він зробив чергову п'яну вилазку, з якої вже не повернувся. Ми пішли на пошуки і знайшли його в кінці саду. Він лежав до лілиць у зарослому зеленою рязкою ставочку. На його тілі ми не побачили ніяких ознак насильства. Ставочок був заввишки не більше 2 футів, отож суд присяжних, взявши до уваги всім відому дядькову дивакуватість, ухвалив вердикт про самогубство. Що стосується мене, то я, знаючи, як дядька лякала сама думка про смерть, насилу переконав себе, що він пішов з життя з власної волі. Та хоч би як воно було, а справа на цьому закінчилася. Мій батько вступив у права володіння маєтком і 14 тисячами фунтів, які лежали в банку на дядьковому рахунку. «Зачекайте», – перебив молодика Холмс. «Ваше повідомлення, передбачаю, буде найдивовижнішим з усіх, які мені досі доводилося чути. Назвіть мені дату, коли ваш дядько одержав листа, і дату його сумнівного самогубства». Лист надійшов 10 березня 1883 року. Смерть спіткала дядька через 7 тижнів, у ніч на 2 травня. Дякую. Будь ласка, розповідайте далі. Коли батько почав хазяйнувати у дядьковому маєтку, він, на моє прохання, уважно оглянув мансарду, яку доти завжди було замкнуто. Там ми знайшли порожню мідну скриньку, бо папери, що колись у ній зберігалися, було знищено. На внутрішньому боці віка я помітив паперову наклейку з 3 літерами «К» і написом під ними «Листи», «Пам'ятні записки», «Розписки», «Реєстри». Цей напис, як ми вважаємо, вказував на характер паперів, спалених полковником Опеншо. Крім скриньки в мансарді, ми не знайшли нічого істотного, якщо не брати до уваги сили селеної розкиданих паперів і записних книжок ще з того часу, коли дядько жив в Америці. Деякі з них стосувалися війни, і з них було видно, що дядько добре виконував свої обов'язки і здобув репутацію хороброго солдата. Інші папери належали до періоду перебудовування Південних Штатів, і йшлося в них головним чином про політику, оскільки дядько, очевидно, відігравав неабияку роль в опозиції шахраюватим політикам, присланим з півночі. Так от на початку 1884 року, коли мій батько переїхав у Хоршем, і до січня 85-го року все у нас йшло якнайкраще. На 4-й день після Нового року, коли ми сиділи і снідали, батько раптом аж скрикнув від здивування. В одній руці він тримав щойно розпечатаний конверт, а на долоні другої 5 сухих апельсинових зернят. Батько завжди глузував з моїх, як він висловлювався, нісенітниць про полковника, але тепер, одержавши таке ж послання, не на жарт злякався і розгубився. «Що в дідька це могло б означати, Джоне?» – спитав він, затинаючись. На серці в мене зашкребло. «Це К-К-К», – відповів я. Батько зазирнув у конверт. «А й справді», – вигукнув він, – «тут саме ці літери. Але що це над ними написано? Поклади папери на сонячний годинник», – прочитав я, зазираючи через батькове плече. «Які папери? Який сонячний годинник?» – спитав батько. «Той сонячний годинник, що в саду.
Іншого тут немає, відповів я. А папери, мабуть, ті, що їх знищено. Тю, сказав батько, намагаючись опанувати себе. Ми живемо в цивілізованій країні і не можемо надавати значення подібним дурощам. Звідки цей лист? З Данді, відповів я, глянувши на поштовий штемпель. Це якийсь безглуздий розіграш, вирішив батько. Яке я маю відношення до сонячних годинників і якихось паперів? Я навіть не хочу звертати на такі дурниці уваги. А я повідомив би про цей лист поліцію, мовив я, щоб з мене посміялися, і не подумаю. Тоді дозволь мені зробити це. Ні, не дозволяю. Не хочу щиняти метушню через таку дрібницю. Сперечатися з моїм батьком було б марною справою, бо він мав дуже вперту вдачу, а моє серце сповнилося поганими перечуттями. На третій день після одержання листа мій батько поїхав відвідати свого давнього друга, майора Фрібоді, який командує одним з фортів на Портсдаун-Хілл. Я радів з цього, бо мені здавалося, що батькові небезпека загрожуватиме менше, якщо його не буде вдома. Та я помилився. На другий день після батькового від'їзду я одержав від майора телеграму, в якій він благав мене негайно приїхати до нього. Батько впав в один з глибоких крейдяних кар'єрів, яких повно в тій місцевості, і лежав непритомний з розкраєним черепом. Я поспішив до нього, але він помер, так і не прийшовши до пам'яті. Було очевидно, що батько в сутінках повертався з Фархема, незнайомою місцевістю. Крейдяні ж кар'єри не мали огорож, а тому суд присяжних без вагань ухвалив вердикт «Смерть від нещасного випадку». Я ретельно вивчив кожний факт, пов'язаний з його смертю, і не знайшов нічого, що могло б наштовхнути на думку про вбивство. Не було ні ознак насильства, ні слідів на землі, ні пограбування, на дорогах ніхто не бачив чужаків. І все ж мені не треба вам казати, що я був далекий від душевного спокою. І майже вірив, що батько потрапив у сіті якоїсь підлої змови. За таких зловісних обставин я успадкував маєток. Ви спитаєте мене, чому я не позбувся його? Відповідаю. Я був переконаний, що наше нещастя якимсь чином є наслідком певних обставин дядькового життя, і що небезпека чигатиме на мене в будь-якому будинку. Мій бідолашний батько помер у січні 1885 року, відтоді минуло 2 роки 8 місяців. Протягом усього цього часу я щасливо жив собі в Хоршемі і вже починав плекати надію, що це прокляття перестало переслідувати нашу родину, що воно зникло разом із загибеллю старшого покоління, та я заспокоївся надто рано. Бо вчора вранці нещастя прийшло до мене в тому самому вигляді, як і до мого батька. Молодик витягнув з жилетної кишені зім'ятий конверт і, повернувшись до столу, витрусив на нього 5 сухих апельсинових зерняток. «Ось конверт», – вів він далі. «Поштовий штемпель Лондон, Східний округ. Всередині те саме, що було і в батька. К-К-К. А потім поклади папери на соняшний годинник». «І що ж ви зробили?» – спитав Холмс. «Нічого». «Нічого?» Правду кажучи, він похилив обличчя на тонкій білій долоні. Я відчув себе абсолютно безпорадним. Безпорадним, як нещасний кролик, до якого наближається удав. У мене створюється таке враження, ніби я перебуваю в полоні нездоланної і безжальної злої сили, від якої не здатні захистити ні передбачливість, ні обережність. «Та оближте, оближте!» – вигукнув Холмс. «Ви повинні діяти, мій голубе, бо інакше загинете.
Тільки енергія може врятувати вас. Зараз не час впадати у відчай. Я був у поліції, ну і... Та мою історію вислухали з посмішкою. Я переконаний, в інспектора склалася думка, що листи – це просто розіграш, і що смерть моїх родичів – наслідок, як ухвалив суд присяжних, нещасних випадків, ніяким чином не пов'язаних з листами. Холмс потряс у повітрі стиснутими кулаками. «Неймовірна тупість!» – вигукнув він. Проте до мене приставили полісмена, який може залишатися зі мною в будинку. Він приїхав сюди з вами? Ні, йому наказано не покидати будинок. Холмс знову потряс у повітрі кулаками. «Навіщо ж ви прийшли до мене?» – вигукнув він. «І головне, чому ви не прийшли до мене зразу ж?» «Не знаю. Я розмовляв про свої неприємності з майором Прендергастом тільки сьогодні, і він порадив мені звернутися до вас». «Еж, минуло аж 2 дні, відколи ви одержали листа. Нам слід було б почати діяти раніше. У вас, я думаю, немає більше ніяких відомостей, крім тих, які ми зараз від вас почули, якихось там красномовних деталей, що могли б нам допомогти?» «Є одна річ», – відказав Джон Опеншо. Він пошукав у кишені піджака, витягнув звідти клапоть вицвілого з голубуватим відтінком паперу і поклав його на стіл. «Я трохи пам'ятаю», – додав він, – «що того дня, коли мій дядько палив папери, маленькі недогорілі краєчки, які лежали серед попелу, були, я це помітив, такого самого кольору. А оцей один єдиний аркуш я знайшов на підлозі в дядьковій кімнаті і схильний думати, що, можливо, він випав з купи інших паперів і таким чином не був знищений. Крім згадки про зернята, я не бачив в ньому нічого такого, що могло б нам дуже допомогти. Особисто я вважаю, що це сторінка із щоденника. Почерк, безумовно, дядьків». Холмс повернув лампу, і ми обидва схилилися над аркушем паперу, один нерівний край якого показував на те, що його справді звідкись вирвано. Вгорі стояв заголовок «Березень 1869 року», а під ним ішли такі загадкові нотатки. 4-го приїхав Гудзон, та сама стара платформа. 7-го надіслав зернята Маккоулі, Перемору і Джону Свейну з Сент-Августина. 9-го Маккоулі забрався геть. 10-го Джон Свейн забрався геть. 12-го відвідали Перемора. Все гаразд. «Дякую», – мовив Холмс, складаючи аркушик удвоє і повертаючи його нашому відвідувачу. «А тепер ви ні за яких обставин не повинні більше гаяти й хвилини. Ми не можемо втрачати час навіть на те, щоб обговорити ваше повідомлення. Вам треба негайно повернутися додому і діяти». «А що ж я повинен робити?» «Ви повинні зробити одне, і не зволікаючи. Ви повинні покласти оцей аркуш паперу, який тільки що нам показували, в мідну скриньку, про яку згадували. Туди ж ви повинні покласти записку з повідомленням, що всі інші папери, крім цього, було спалено вашим дядьком. Треба знайти такі слова, які переконували б у цьому. Після того, як напишете записку, ви повинні зразу ж поставити скриньку на сонячний годинник. Ви мене зрозуміли?» «Цілком. Про помсту або щось подібне поки що навіть не думайте. Ми скоро зможемо зробити це з допомогою закону. Але для цього нам ще треба сплести своє павутиння, тоді як їхнє вже сплетено. Передусім треба усунути безпосередню небезпеку, яка вам загрожує. По-друге,
розвіяти таємницю і покарати винних. Дякую вам, сказав молодик, надягаючи плащ. Ви дали мені нове життя і повернули надію. Я зроблю все так, як ви сказали. Не гайтеся й хвилини, а понад усе бережіть себе. Бо, на мою думку, на вас насувається цілком реальна небезпека. Як ви повертаєтесь назад? Поїздом з вокзалу Ватерлоо. Ще немає 9-ї години. Народу на вулицях повно, отож, сподіваюсь, ви будете в безпеці. Але вам треба стерегтися і стерегтися. Я озброєний. Це добре. Завтра я візьмуся за вашу справу. Отже, я побачу вас у Хоршемі. Ні, розгадка вашої справи в Лондоні. Тут я й шукатиму її. Тоді я завітаю до вас через день або два з останніми новинами про скриньку й папірці. Я в усьому буду дотримуватися ваших порад. Він потиснув нам руки і пішов. На дворі все ще завивав вітер, у віконні шибки тарабанив дощ. Здавалося, ця дивна фантастична історія завітала до нас із шаленства розбурханих стихій, влетіла в нашу оселю, наче морська трава, пожбурена штормом. І ось тепер ці стихії знову поглинули її. Якийсь час Шерлок Холмс сидів мовчки, похиливши голову і втупивши погляд у червоний вогонь каміна. Потім запалив люльку, відкинувся на спинку крісла і почав стежити за синіми кільцями диму, що одне за одним піднімалися до стелі. «Я думаю, Вотсоне», – озвався він нарешті, – «що з усіх справ, розслідуваних нами, немає фантастичнішої, ніж оця. За винятком, мабуть, знаку 4. Так, згоден. Мабуть, тільки за винятком знаку 4. А проте мені здається, що цьому Джонові Опеншо загрожує навіть більше небезпеки, ніж Шолтосом. А чи маєте ви, спитав я, чітке уявлення стосовно того, що являють собою ці небезпеки? Щодо їхньої природи сумнівів просто не може бути, відповів він. Тоді які вони? Хто цей ККК? І чому він переслідує цю нещасну родину? Шерлок Холмс заплющив очі, сперся ліктями на бильця крісла і склав пальці рук пучками одні до одних. «Ідеальний мислитель», – зауважив він, – коли йому хоч раз покажуть якийсь факт з усіх сторін, здатний не тільки відновити весь ланцюг подій, що передував йому, а й передбачити всі наслідки, які з нього випливатимуть. Як Кюв'є міг правильно описати всю тварину на підставі однієї кістки, так і спостерігач, який досконало вивчив одну ланку в серії подій, повинен зуміти точно відновити всі інші. І ті, що відбувалися раніше, і ті, що трапились пізніше. Ми ще не усвідомлюємо, яких наслідків можна досягти виключно роботою думки. Проблеми, які заводять у глухий кут усіх тих, хто намагається розв'язати їх з допомогою своїх почуттів, можна вирішити в процесі наукового вивчення. Але щоб довести це мистецтво до найвищого рівня, мислителю необхідно використати всі відомі йому факти. А це включає в себе, як ви зараз побачите, потребу володіти якнайбільшим обсягом знань, що навіть у наші дні вільної освіти і наявності різних енциклопедій досить рідкісне явище. А втім, немає нічого неможливого в тому, щоб володіти усіма знаннями, які були б корисні людині для її роботи. І що стосується особисто мене, то я намагався досягти цього. Якщо мені не зраджує пам'ять, ви одного разу
в ранні дні нашої дружби визначили межі моїх знань у досить надзвичайний спосіб. Еге ж, сміючись, відповів я, то був неповторний документ. Філософія, астрономія і політика, пам'ятаю, мали нульову оцінку. Знання ботаніки помірні, геології глибокі, якщо вони стосуються плям грязюки з якого завгодно місця в межах 50 миль від Лондона. Хімії ексцентричні, анатомії несистематичні. В галузі кримінальної літератури і звітів про кримінальні справи унікальні. До того ж Скрипаль, боксер, фехтувальник, юрист отруює себе кокаїном і тютюном. Такі, здається, були основні пункти мого аналізу. Почувши останні слова, Холмс посміхнувся. Що ж, мовив він, я кажу зараз, як казав і тоді. Людина повинна тримати на горищі свого мозку запас усіх тих знань, які їй, не виключено, колись згодяться, а решту нехай покладе в комірку при своїй бібліотеці, звідки їх можна дістати в разі потреби. Так от, для розслідування такої справи, яку було передано нам сьогодні ввечері, ми повинні мобілізувати всі наші ресурси. Будь ласка, дайте мені том на букву «К» з американської енциклопедії, вона стоїть на полиці поряд з вами. Дякую. Тепер давайте обміркуємо ситуацію і подивимось, який можна з неї зробити висновок. По-перше, треба почати з незаперечного припущення, що полковник Опеншо мав дуже серйозні причини покинути Америку. Люди в його віці не схильні порушувати свої звички і добровільно міняти чарівний клімат Флориди на самотнє життя в провінційному англійському містечку. Його незвичайна любов до самотності в Англії наводить на думку, що він когось або чогось боявся. Отож ми можемо прийняти за робочу гіпотезу, що з Америки його вигнав саме цей страх. А чого саме він боявся, ми зможемо зрозуміти тільки тоді, коли поміркуємо над страшними листами, що їх одержав полковник і його спадкоємці. Ви звернули увагу на поштові штемпелі, що були на конвертах? Перший лист був з Пондічері, другий з Данді і третій з Лондона, із Східного Лондона. І який висновок ви з цього робите? Все це морські порти. Той, хто писав листи, був на борту корабля. Чудово! Ми вже маємо ключ. Імовірно, цілком імовірно, і в цьому не може бути ніяких сумнівів, що автор листів перебуває на борту корабля. А тепер розглянемо справу з іншого боку. У випадку з Пондічері між погрозою і її виконанням минуло 7 тижнів. У випадку з Данді всього 3 чи 4 дні. Це про що-небудь говорить? Говорить про те, що треба було подолати більшу відстань, але ж і листу треба було подолати більшу відстань. Тоді я нічого не розумію. Як мінімум, можна припустити, що корабель, на якому перебуває цей чоловік, а може їх кілька, вітрильник. Скидається на те, що вони завжди посилали своє незвичайне попередження чи знак перед тим, як вирушити на виконання задуманого. Ви бачите, як швидко було зроблено діло після попередження, надісланого з Данді. Якби вони пливли з Пондічері на пароплаві, то прибули б майже одночасно з листом. А насправді минуло 7 тижнів. На мою думку, ці 7 тижнів – різниця в часі між прибуттям поштового пароплава, яким було доставлено листа,
і прибуттям вітрильника з його автором. Це можливо. Більш ніж можливо. Це імовірно. Тепер ви бачите всю невідкладність нашої нової справи і розумієте, чого я наполягав, щоб молодий Опеншо був обережний. Удар наздоганяв жертву завжди наприкінці часу, що був потрібний відправникам листа для того, щоб подолати ту чи ту відстань. Але останній лист з Лондона, і тому ми не можемо розраховувати, що переслідувачі забаряться. «Боже милий!» – вигукнув я. «Що ж воно може означати, це безжальне переслідування?» Очевидно, папери, які повіз з собою полковник Опеншо, мають для особи чи осіб на вітрильнику життєво важливе значення. Я також вважаю, що цілком зрозуміло й таке. Діє не одна особа, а більше. Один чоловік не зміг би вчинити 2 вбивства так, щоб обдурити слідство. У цих убивствах повинні були брати участь кілька чоловік, до того ж винахідливих і рішучих. Вони поклали собі будь-що заволодіти своїми паперами, хоч би в чиїх руках вони перебували. Тепер ви безперечно розумієте, що ККК перестають бути ініціалами людини, а перетворюються на символ товариства. Але якого товариства? Хіба ви ніколи не чули про Ку-Клукс-Клан? – спитав Холмс, нахилившись уперед і притишивши голос. Ніколи не чув. Холмс погортав сторінки тому, що лежав у нього на колінах. Ось що тут говориться. Ку-Клукс-Клан. Назва походить від звуку, що утворюється під час зарядження гвинтівки. Це страшне таємне товариство було засновано кількома колишніми солдатами армії конфедератів. Після громадянської війни швидко виникло його місцеве відділення в різних частинах країни, головним чином у штатах Теннессі, Луїзіана, в обох Каролінах, в Джорджії і Флориді. Свою силу це товариство використовувало в політичних цілях, в основному для того, щоб тероризувати виборців негрів, а також для вбивства або вигнання з країни тих, хто чинив опір його поглядам. Його протизаконним діям, як правило, передувало попередження, що надсилалося наміченій людині в якій-небудь фантастичній, але загальновідомій формі. В деяких місцях це була гілочка дубового листя, в інших – насіння дині або зернята апельсина. Одержавши таке попередження, жертва могла або привселюдно відмовитися від своїх поглядів, або втекти з країни. Якщо ж вона не звертала на попередження уваги, то її неодмінно спостигала смерть, завжди дивна і непередбачувана. Товариство було організовано так досконало, а його методи відзначалися такою довершеністю, що навряд чи відомий хоч один випадок, коли людина кидала йому виклик безкарно, або коли по слідах його злочинів виходили на тих, хто їх чинив. Протягом кількох років це товариство процвітало, незважаючи на всі зусилля як уряду Сполучених Штатів, так і кращих прошарків суспільства на півдні країни. Кінець кінцем у 1869 році цей рух досить несподівано припинився, хоч і після цього траплялися окремі вибухи такого ж гатунку. «Зверніть увагу», – сказав Холмс, відкладаючи том енциклопедії, що раптове припинення діяльності товариства збігається в часі з від'їздом з Америки Опеншо, який прихопив Англію його папери. У цьому, мабуть, і причина, і наслідок усього, що трапилося.
Не дивно, що полковника і його родичів переслідували найбезжальніші нишпорки. Ви розумієте, що той реєстр і щоденник можуть кинути тінь на перших осіб півдня, і що є чимало людей, яким погано спатиметься доти, поки вони не одержать ці документи. Отже, сторінка, яку ми бачили, така, як і можна було чекати. Якщо мені не зраджує пам'ять, там було написано «послано зернята АБВ», тобто їм було надіслано попередження. Потім один за одним ідуть записи, що А і Б забралися геть, тобто покинули країну, і нарешті ще відвідали В. Боюсь, це для нього погано скінчилося. Отож я й думаю, докторе, що ми можемо пролити трохи світла на це темне діло, а тим часом для молодого Опеншо єдина можливість урятуватися, здається мені, повестися так, як я йому порадив. Ну, а більше сьогодні ні сказати, ні зробити не можна. Тому передайте мені мою скрипку і давайте хоч на півгодини забудемо і про гидку погоду, і про ще гидкіші вчинки людей. Над ранок небо прояснішало, крізь туманний серпанок, що завжди висить над Лондоном, неяскраво світило сонце. Коли я спустився вниз, Шерлок Холмс уже сидів за сніданком. «Пробачте, будь ласка, що я вас не почекав», – сказав він, – «бо на мене чекає справа молодого Опеншо, і день у мене, відчуваю, буде важкий». «А що конкретно ви маєте намір зробити?» – спитав я. «Це великою мірою залежатиме від наслідків мого першого розслідування. Не виключено, що кінець кінцем доведеться їхати в Хоршем». «Ви не збираєтеся перш за все поїхати туди?» «Ні, я почну з Сіті. Подзвоніть, служниця принесе вам каву». Чекаючи кави, я взяв зі столу ще не розгорнуту газету і михцем глянув на неї. Мій погляд зупинився на заголовку, від якого в мене мороз пішов поза шкірою. «Холмсе!» – вигукнув я. «Ви запізнилися». «Ах!» – сказав він, ставлячи чашку на стіл. «Саме цього я й боявся. Як це трапилося?» Він говорив спокійно, але я бачив, що він глибоко схвильований. Мені впало в око прізвище Опеншо і заголовок «Трагедія біля мосту Ватерлоу». Ось що тут написано. Вчора між 9 і 10 годиною вечора поліцейський констебль Кук з округу Н, який чергував біля мосту Ватерлоу, почув крик «Рятуйте!» і сплеск води, але ніч була темна, лив дощ, тому, незважаючи на допомогу кількох перехожих, врятувати потерпілого виявилося неможливим. Та все ж таки тривогу було знято, і кінець кінцем річкова поліція знайшла мертве тіло. Це був молодий джентльмен на ім'я, як видно з конверта, що лежав у нього в кишені, Джон Опеншо, який проживав біля Хоршема. Припускають, що він, очевидно, поспішав на один з останніх поїздів, які відходять з вокзалу Ватерлоу, а це, та ще й неймовірна темрява, спричинилися до того, що він збився з дороги й ступив на краю одного з річкових причалів. На тілі немає ніяких слідів насильства, отож не викликає сумніву, що покійний став жертвою нещасного випадку, і це повинно привернути увагу міської влади до стану річкових причалів. Кілька хвилин ми сиділи мовчки. Я ще ніколи не бачив Холмса таким пригніченим і приголомшеним. «Це ображає мою гідність», – сказав він нарешті. «Звичайно, це дріб'язкове почуття, але мою гідність ображено. Тепер справа Опеншо стає моєю особистою справою. І якщо Бог пошле мені здоров'я,
Вся ця банда буде в моїх руках. Подумати тільки, він прийшов до мене по допомогу, а я послав його на смерть. Він схопився з крісла і схвильовано заходив по кімнаті. На його блідих щоках горіли рум'янці, пальці рук, довгі й тонкі, нервово стискалися і розтискалися. «Це хитрі дияволи!» – вигукнув він нарешті, і як тільки їм вдалося заманити його туди. Набережна не лежить на прямому шляху до вокзалу. На мосту, безумовно, навіть у таку припогану погоду було багатолюдно. А тож здійснити там свій задум вони не могли. Що ж, Вотсоне, подивимося, хто в кінцевому підсумку переможе. Ну, я пішов. У поліцію? Ні, я сам буду поліцією. Нехай вона підбирає мух після того, як я сплету павутиння, але не раніше. Цілий день я був заклопотаний своєю лікарською роботою і повернувся на Бейкер-стріт тільки пізно ввечері. Холмс ще не прийшов. Була майже 10-та година, коли він, блідий і зморений, переступив поріг своєї квартири. Підійшовши до буфета, він відломив шмат хліба і жадібно з'їв його, запиваючи великими ковтками води. «Ви хочете їсти?» – зауважив я. «Просто вмираю з голоду. Зовсім забув про їжу. Після сніданку у мене в роті і різки не було». «Нічого не їли? А нічогісінько. Про обід ніколи було й думати. А як успіхи?» «Непогано. Маєте ключ?» «Вони у мене в руках. За смерть молодого Опеншо скоро буде відплачено. Давайте, Вотсоне, поставимо на них їхнє власне диявольське тавро. Непогано придумано, га?» «Що ви маєте на увазі?» Холмс узяв з буфета апельсин, розломив його на часточки і видушив з них на стіл зернята. З них він відібрав 5 і поклав їх у конверт. Зсередини клапана він написав «Ш, Х» за «Д, О». Потім заклеїв конверт і вказав адресу: капітану Джеймсу Келхуну, Барк «Самотня зірка», місто Саванна, штат Джорджія. «Лист уже чекатиме цього Келхуна, коли він увійде в порт», – сказав Холмс, тихо підсміючись. «Це забезпечить йому безсонну ніч. Він переконається, що провісник його долі такий же точний, як і у випадку з останнім Опеншо». «А хто цей капітан Келхун?» «Ватажок банди. Я доберуся до всіх, але він буде перший». «А як ви вистежили цю банду?» Холмс видобув з кишені величезний аркуш паперу, всуціль помережений датами і прізвищами. «Я провів цілий день», – відповів він, – «за реєстрами Ллойда і купами старих паперів, простежуючи подальший шлях кожного корабля, які відвідали Пондічері у січні й лютому 1883 року. Протягом цих місяців там побувало 36 суден чималої тонажності. Одне з них – «Самотня зірка», про яку був запис, що вона прийшла з Лондона, зразу ж привернуло мою увагу, тому що так прозивають якийсь із штатів Америки, здається, Техас. Не знаю і не знав, який саме, але був упевнений, що вітрильник повинен бути американського походження. А що далі? Я переглянув реєстри кораблів, які приходили в Данді, і коли виявив, що Барк «Самотня зірка» був там у січні 1885 року, мої підозри перетворилися на впевненість. Потім я навів довідки щодо кораблів, які перебувають зараз в лондонському порту. І що? «Самотня зірка» прийшла туди на минулому тижні. Я подався в Альбертівський док і дізнався, що цього ранку
Вона з першим припливом пішла вниз по річці, взявши курс на Савану. Я телеграфував у Грейвсенд і довідався, що самотня зірка недавно його проминула, а оскільки вітер сьогодні східний, то, безперечно, тепер вона вже пройшла Гудвінз і перебуває недалеко від острова Вайт. Що ж тепер ви будете робити? О, Келхун у мене в руках. Він і обидва його напарники, як я з'ясував, єдині американці на кораблі. Решта – фіни й німці. Я знаю також, що минулої ночі їх усіх трьох на судні не було. Це мені сказав підрядчик, який провадив на вітрильнику вантажні роботи. На той час, коли самотня зірка дістанеться Савани, поштовий пароплав доставить туди оцей лист з апельсиновими зернятами, а телеграма повідомить поліцію Савани про те, що ці троє джентльменів вкрай потрібні тут у зв'язку із звинуваченням їх у вбивстві. Проте навіть у якнайкраще розроблених людських планах завжди трапляються які-небудь недоліки, і вбивцям Джона Опенша так і не довелося одержати апельсинові зернята, які показали б їм, що хтось не менш хитрий і рішучий, ніж вони, напав на їхній слід. Того року рівноденні шторми були дуже тривалі й люті. Ми довго чекали з Савани вістей про самотню зірку, але так ніколи їх і не дочекалися. Кінець кінцем ми дізналися, що десь далеко в Атлантиці серед хвиль бачили розбиту корму корабля з вирізбленими на ній літерами СЗ. І це все, що ми коли-небудь знатимемо про долю самотньої зірки. Скандал у Богемії. Розділ 1. Для Шерлока Холмса вона завжди була тією жінкою. Я майже не чув, щоб він згадував її якось інакше. В його очах вона стояла незрівнянно вище від усіх інших представниць своєї статі. Але навряд чи Холмс відчував до Айріні Едлер щось схоже на кохання. Всі почуття, а тим паче кохання, були несумісні з його холодним, точним, але надзвичайно врівноваженим розумом. Як на мене, Холмс являв собою найдосконалішу в світі мислячу машину. Отож, закохавшись, він поставив би себе у фальшиве становище. Про ніжні почуття він завжди говорив не інакше, як несмішкувато і зневажливо. Разом з тим вони були для нього, як для спостерігача, причудовим засобом, за допомогою якого можна було б навдивовижу вправно проникнути в суть людських вчинків. І все ж одна така жінка для нього існувала. Це була покійна Айріні Едлер, особа з сумною і не зовсім бездоганною репутацією. Останнім часом ми рідко бачилися з Холмсом, я одружився, і це віддалило нас. Цілковите щастя, чисто сімейні інтереси, що виникають у людини, яка вперше відчуває себе главою сім'ї, без останку поглинули всю мою увагу. А Холмс
який мав богемні звички й щиро зневажав будь-які форми суспільного життя, і далі мешкав у нашій квартирі на Бейкер-стріт, похований серед своїх старих книжок. Він то на кілька днів поринав у дрімотний стан, то шаленною енергією, властивою для його пристрасної натури, брався розгадувати яку-небудь заплутану справу. Його, як і раніше, глибоко захоплювало вивчення злочинів. Усі свої феноменальні здібності і незвичайну спостережливість він скеровував на те, щоб відшукати ключик до розкриття злочину чи таємниці, перед якими в безнадії пасувала поліція. Час від часу до мене доходили невиразні чутки про його справи. То його викликали в Одесу розслідувати вбивство Трепова, то він розгадав причину незвичайної трагедії братів Аткінсонів у Трінкомалі, то вельми успішно виконав делікатну місію, доручену йому голландською королівською родиною. Та крім цих відомостей про діяльність Холмса, що їх я, як і всі читачі, діставав із щоденних газет, я мало що знав про свого колишнього друга й товариша. Одного вечора, це було 20 березня 1888 року, повертаючись від пацієнта, я ж бо знову взявся за приватну практику, я потрапив на Бейкер-стріт. І от коли я вже поминув був добре знайомі двері, що завжди будуть пов'язані в моїй пам'яті з тим часом, коли я був закоханий, із похмурими подіями етюда у ясно-червоних кольорах, мене раптом обійняло нестримне бажання навідати Холмса, дізнатися, в який спосіб він застосовує свої незвичайні здібності. Квартира була яскраво освітлена, і я, глянувши на вікна, навіть побачив його високу худорляву постать, що двічі майнула темним силуетом на опущеній шторі. Холмс, нахиливши голову й заклавши руки за спину, швидко й нетерпляче походжав по кімнаті. Я добре знав характер свого друга і безпомилково розбирався у всіх відтінках його настрою, тому вигляд і поведінка Холмса багато про що мені сказали. Він знову взявся до роботи. Він скинув з себе дрімоту і завзято розгадував якусь нову загадку. Я подзвонив, і мене провели до кімнати, яка свого часу була почасти й моєю. Холмс зустрів мене небагатослівно. Він взагалі рідко коли виявляв балакучість, проте зараз, побачивши мене, явно зрадів. Майже без слів, але з теплотою в погляді, він показав мені рукою на крісло, підсунув коробку сигар і кивнув на погрібець із винами та апарат для газування содової. Потім став біля каміна й оглянув мене з властивою лише йому одному проникливістю. «А подружнє життя пішло вам на користь», – зауважив він. «Здається мені, Вотсоне, що відтоді, як ми востаннє з вами бачились, ви погладшали не менш ніж на 7,5 фунтів». «На 7», – відповів я. «Таки ваша правда. Мені перш ніж сказати це, слід було трохи краще до вас приглянутись. Бачу, ви знову практикуєте. А навіть не казали, що маєте намір впрягатися в це ярмо». «А як ви здогадалися?» «Дивлюсь і роблю висновки. Звідки, наприклад, мені відомо, що днями ви добряче промокли, і що у вас страшенно лінива і неакуратна служниця?» «Дорогий Холмсе», – вигукнув я, – «це вже занадто. Якби ви жили кілька століть тому, вас, напевно, спалили б на вогнищі.
Справді, в четвер мені довелося прогулятися за місто, і я повернувся додому забрьоханий по вуха. Але одяг я змінив, і зараз, хоч би й не уявляю, на підставі чого ви зробили такі правильні висновки. Що ж до Мері Джейн, то вона просто невиправна, і моя дружина вже суворо попередила її, проте й тут я вкрай здивований. Як ви з'ясували, що в мене така служниця? Холмс тихо й вдоволено засміявся і потер свої довгі нервові долоні. Це зовсім просто, сказав він. На вашому лівому черевикові з внутрішнього боку, саме там, куди падають відблиски вогню каміна, аж 6 майже паралельних подряпин. Очевидно, черевики подряпав той, хто вкрай недбало зішкрябував з них зсохлу грязюку навколо підметки. З цього я роблю подвійний висновок, що ви виходили з дому в негоду, і що ваша служниця – зразок припоганої лондонської прислуги. Що ж до вашої лікарської практики, якщо від джентльмена, який зайшов до мене, пахне йодоформом, якщо на вказівному пальці його правої руки темніє пляма від ляпісу, а збоку на циліндрі утворилася гуля, що показує, куди він сховав свій стетоскоп, то треба бути останнім йолопом, щоб не здогадатися, перед вами активний представник лікарської братії. Я аж засміявся, так невимушено він розтлумачив мені, на підставі яких саме спостережень зробив свої висновки. Коли я слухаю ваші пояснення, зауважив я, все вимальовується таким сміховинно простим, що, здається, я й сам легко міг би про це здогадатися. А проте кожен ваш висновок являє для мене загадку, аж поки ви не розтлумачите мені, як саме дійшли тієї чи іншої думки. Хоч зір у мене, мушу сказати, не гірший, ніж у вас. Цілком справедливо, відповів Холмс, закурюючи сигарету і рвучко опускаючись у крісло. Ви бачите, але не помічаєте. У цьому вся різниця. Наприклад, ви часто бачили східці, що ведуть з коридора до цієї кімнати? Часто. Як саме? Кілька сотень разів. А скільки там сходинок? Не знаю. Отож то й воно. Не помітили, а бачили ж. Тепер ви розумієте, що я хочу сказати? А я знаю, що сходинок 17, бо я дивився і помічав. До речі, оскільки ви цікавитеся цими маленькими задачками, і оскільки були такі люб'язні, що описали дещо з моїх невеличких дослідів, то, може, зацікавитись і цим? Він кинув мені аркуш цупкого рожевого поштового паперу, що лежав на столі. «Одержав з останньою поштою», – промовив він. «Читайте вголос». Записка не мала ні дати, ні підпису, ні зворотної адреси. Сьогодні увечері о 8:45 йшлося в ній, до вас зайде джентльмен, який хоче порадитись з вами у надзвичайній справі. Недавні послуги, що ви їх зробили одній із європейських королівських родин, свідчать, що вам можна сміливо довірити справу, важливість якої неможливо перебільшити. Такі відгуки про вас ми звідусіль одержали. Будьте вдома о цій порі і зрозумійте все правильно, якщо ваш відвідувач буде в масці. Це справді щось таємниче, зауважив я. Як ви гадаєте, що все це означає? Нічого конкретного поки що сказати не можу. А теоретизувати навмання – величезна помилка.
Людина, сама того не помічаючи, починає перекручувати факти і підганяти їх під теорію, замість того, щоб цю теорію з фактів вивести. Ну, а сама записка? Які висновки ви можете зробити, дивлячись на неї? Я уважно вивчив почерк і папір, на якому було написано записку. Ну, людина, що її написала, безперечно, досить заможня, промовив я, намагаючись дотримуватися прийомів свого друга. Такий папір коштує не менш півкрони за пачку. Він надзвичайно цупкий і міцний. Надзвичайно, точніше не скажеш, зауважив Холмс, адже папір не англійський. Подивіться лишень на нього проти світла. Я так і зробив, і побачив водяні знаки велике «Е» з маленьким «G», «Пі» велике «G» з маленьким «Т». І який висновок ви з цього робите? – спитав Холмс. Ну, це, безперечно, ім'я фабриканта, або, скоріше, його монограма. Зовсім ні. «G» з маленьким «Т» означає «Gesellschaft», тобто по-німецькому «компанія», звичайне скорочення, як наше «К» і «О» – «компанія». «Пі» безперечно означає «папір». А тепер ще й це «І» та «Джі». Зазирнемо до нашого географічного довідника Європи. Він узяв із полиці важкий коричневий фоліант. Еглон, Еглоніц, ага, ось воно, Егрія – це місцевість в Україні, де розмовляють по-німецькому, а точніше в Богемії, недалеко від Карлсбада. Відомий як місце смерті Валенштейна, а також своїми численними скляними заводами і паперовими фабриками. Так що ж це означає? Його очі спалахнули, і він, затягшись сигаретою, переможно видихнув велику хмару диму. «Папір зроблено в Богемії», – сказав я. «Саме так. А людина, що написала записку, німець». Ви звернули увагу на характерну побудову речення «Такі відгуки про все ми звідусіль одержали». Француз або росіянин ніколи так не напишуть. Тільки німці поводяться зі своїми дієсловами такою мірою нешанобливо. Отже, залишається дрібниця. Дізнатися, що потрібно цьому німцеві, який пише на богемському папері і бажає сховати своє обличчя за маскою. А ось і він, якщо не помиляюсь. Тепер він сам розвів всі наші сумніви. Тільки-но Холмс сказав це, як почулося лунке цокотіння кінських копит, і об край тротуару заскриготіли колеса. Потім хтось рвучко шарпнув дзвінок. Холмс тихенько свиснув. Якщо зважити на ці звуки, то в його екіпаж впряжено 2 коней, промовив він. «Еге, так воно і є», – вів далі Холмс, визирнувши у вікно. «Гарненька карета, запряжена парою красенів, не менш як 150 гіней кожен. Якщо ця справа й не являтиме собою чогось незвичайного, то гроші в усякому разі будуть». «Може, мені краще піти, Холмсе?» «Ні, докторе, залишайтеся. Адже я просто пропаду без свого біографа, а справа може виявитись цікавою. Буде шкода, якщо ви її пропустите. Але ж ваш клієнт не має значення. Мені може знадобитись ваша допомога, йому також. Зараз він буде тут. Сідайте в це крісло, докторе, і намагайтесь запам'ятати геть усе». Повільні важкі кроки
які досі лунали на сходах і в коридорі, почулися за порогом. У двері ладно постукали. «Увійдіть!» – гукнув Холмс. Увійшов чоловік, будовою тіла схожий на Геркулеса, зростом не менше 6 футів і 6 дюймів. Одяг на ньому був багатий, але таке багатство в Англії вважають рідною сестрою поганого смаку. Рукава й вилоги його двобортного пальта було щедро оторочено смужком, а темно-синій плащ, накинутий на плечі, яснів вогнено-червоним шовком підкладки і був застебнутий на шиї пряжкою, оздобленою берилом. Чоботи, халяви яких сягали трохи вище середини литок, були обшиті вгорі дорогим коричневим хутром. І все це створювало враження якоїсь варварської пишноти. В руці незнайомець тримав капелюх із широкими крисами, а верхню частину його обличчя разом із вилицями закривала чорна маска, яку він, мабуть, тільки що надів, бо коли входив, його рука була ще піднята. Судячи з нижньої частини обличчя, це був вольовий чоловік. Товста й відвисла спідня губа та довге пряме підборіддя свідчили про рішучість, що межувала з упертістю. «Ви одержали мою записку?» – спитав він низьким хрипкуватим голосом із сильним німецьким акцентом. «Я повідомляв, що приїду до вас». Він перевів погляд з Холмса на мене, потім знову на Холмса, не знаючи, мабуть, до кого звертатись. «Сідайте, прошу вас», – сказав Холмс. «Це мій друг і колега, доктор Вотсон. Він іноді люб'язно допомагає мені в роботі. З ким маю честь говорити?» «Можете називати мене графом фон Краммом, богемським дворянином. Очевидно, цей джентльмен – ваш друг, людина розважлива і шляхетна, і йому можна довірити справу надзвичайної ваги? Якщо ні, то я волів би краще розмовляти з вами наодинці». Я підвівся, щоб піти, але Холмс вхопив мене за руку і посадив назад у крісло. «Або ми вислухаємо вас удвох, або жоден з нас», – промовив він. «У присутності цього джентльмена ви можете говорити все те, що мали сказати мені сам на сам». Граф знизав своїми широчезними плечиськами. «Що ж, тож і я мушу взяти з обох вас слово, тримати все, що ви від мене почуєте, цілковитій таємниці, щонайменше 2 роки. Бо коли мене стільки часу, ця справа вже не матиме ніякого значення. А в даний момент не буде перебільшенням сказати, вона настільки важлива, що має справити певний вплив на європейську історію». «Даю слово», – сказав Холмс. «І я теж. Пробачте, що я у масці», – вів далі наш дивний відвідувач. «Найясніша персона, на службі якої я перебуваю, бажає, щоб її довірена особа залишалась для вас невідомою. І я зразу ж повинен признатися вам, що титул, який я назвав, відрекомендовуючись вам, не зовсім мій». «Я знаю це», – сухо промовив Холмс. «Обставини надзвичайно делікатні, і треба вжити всіх застережних заходів, щоб не дати розростися величезному скандалу, який може серйозно скомпроментувати одну із королівських фамілій Європи. Просто кажучи, в справу замішано велику династію Ормштейнів, наслідних володарів Богемії». «Я знаю також і це», – докинув Холмс, зручніше вмощуючись у кріслі й заплющуючи очі. Наш відвідувач
і з помітним здивуванням глянув на розманіженого лінькуватого чоловіка, якого йому безсумнівно охарактеризували як наймудрішого і найенергійнішого детектива в Європі. Холмс повільно розплющив очі, нетерпляче подивився на свого велетня клієнта. «Як би ви, ваше величносте, ласкаво виклали суть справи», – зауважив він, – «мені було б легше дати вам пораду». Чоловік схопився із стільця і, не в змозі приховати хвилювання, заходився міряти кроками кімнату, потім жестом відчаю зірвав з обличчя маску і пожбурив її на підлогу. «Ваша правда», – вигукнув він, – «я король. Навіщо це приховувати?» «Справді, навіщо?» – знову спроквола мовив Холмс. «Ви, ваше величносте, ще не похопилися й словом, а я знав, що мене вшанував своїм візитом сам Вільгельм Готсрайх, Сігізмунд фон Ормштейн, Великий князь Кассельфельштейнський, наслідний король Богемії. Але ж ви розумієте, що я не звик особисто займатися подібними речами», – промовив наш дивний відвідувач, знову сівши й провівши рукою по своєму високому білому чолі. «Проте справа настільки делікатна, що, довіривши її кому-небудь, я поставив би себе в залежність від чужої волі. Я приїхав з Праги інкогніто, спеціально для того, щоб порадитися з вами». «Тоді прошу, давайте радитись», – проказав Холмс, знову заплющуючи очі. «Коротко кажучи, факти такі. Років 5 тому, під час тривалого перебування у Варшаві, я познайомився з відомою авантюристкою Айріні Едлер. Це ім'я, безперечно, добре вам знайоме. Будь ласка, докторе, подивіться її в моїй картотеці», – пробормотів Холмс, не розплющуючи очей. Він уже багато років дотримувався системи робити короткі виписки з газетних заміток, що стосувались людей і подій, тож важко було знайти особу чи факт, про який він не міг би негайно дати якихось відомостей. Тепер я знайшов біографію Айріні Едлер між біографією якогось єврейського рабіна і біографією одного штабного капітана 3-го рангу, що написав книжку про глибоководних риб. «Ану, покажіть», – попросив Холмс. Народилась у Нью-Джерсі 1858 року, контральто, Ласкало, примадона імператорської опери у Варшаві, он як. Покинула оперну сцену, так. Мешкає в Лондоні, цілком правильно. Ви, ваше величносте, наскільки я розумію, мали складні стосунки з цією молодою особою. Писали їй якісь компрометуючі вас листи, тепер хочете повернути їх назад. Саме так, але яким чином? Ви таємно не одружилися з нею? Ні. Не залишили яких-небудь юридично засвідчених паперів чи документів? Ні. В такому разі я не розумію, вашу величність. Якщо ця молода особа захоче скористатись листами для шантажу або чогось схожого на це, то як вона доведе, що вони справжні, там мій почерк. Підроблено, мій особистий папір. Украдено, моя особиста печатка. Фальшивка і моя фотографія. Її куплено, але ми сфотографовані разом. От тобі й маєш. Це зовсім кепсько. Ваша величність справді припустилися необачного вчинку. Я втратив через неї голову. Ви серйозно себе скомпроментували.
Тоді я був лише кронпринцем, я був молодий. Мені зараз тільки 30. Фотографію треба будь-що повернути. Ми пробували, але нам не пощастило. Ваша величність повинна заплатити. Треба купити цю фотографію. Вона не хоче її продавати. Тоді її треба викрасти. Було зроблено 5 спроб. Двічі злодії-зломщики, яких я найняв, обнишпорили все в її домі. Один раз, коли вона подорожувала, ми обшукали її багаж. Двічі їй було влаштовано пастку, але все даремно. І ніяких слідів фотографії? Абсолютно ніяких. Холмс розсміявся. «Що ж, цікава задачка», – промовив він. «Для вас цікаво, а для мене вкрай серйозно», – докірливо сказав король. «Так, дуже серйозно. А що вона розраховує зробити з фотографією?» «Вона хоче занапастити мене. Але в який спосіб?» «Я збираюсь одружитись». «Я чув про це». «З Клотільдою Лотман фон Сакс-Меннінген, другою дочкою короля Скандинавії. Вам, мабуть, відомо, яких суворих правил дотримуються в її родині. А сама Клотільда – це втілення всіх чеснот. Навіть тінь сумніву щодо моєї поведінки розладнає всю справу». «І що ж, Айріні Едлер?» «Погрожує послати їй фотографію. І вона це зробить. Я певний, що вона неодмінно зробить. Ви її не знаєте. Не знаєте її залізного характеру. Обличчя в неї, як у найвродливішої з жінок, а розум, як у найрішучого чоловіка. Вона ні перед чим не зупиниться, щоб не дати мені одружитися з іншою. Ні перед чим». «А ви впевнені, що вона ще не надіслала фотографії?» «Цілком». «Чому?» «Тому що вона сказала, що надішле її того дня, коли про заручене буде оголошено. А зробити це намічено наступного понеділка». «О, тоді ми маємо ще 3 дні», – промовив Холмс, позіхнувши. «Вам пощастило з часом, бо я маю ще кілька важливих справ, яких не можу відкласти. Ваша величність, звичайно, поки що затримається в Лондоні?» «Безперечно. Мене можна знайти в готелі «Лендхем» під ім'ям графа фон Крамма. Я напишу вам, як просувається справа. Дуже вас прошу, я так хвилюватимусь». «А як відносно грошей?» «Даю вам карт-бланш». «Без ніяких умов?» «Запевняю вас, за цю фотографію я ладен віддати яку завгодно провінцію свого королівства». «А на поточні витрати?» Король видобув з-під плаща важку замшеву торбинку і поклав її на стіл. «Тут 300 фунтів золотом і 700 асигнаціями», – сказав він. Холмс написав розписку на аркушику зі свого записника і подав її королю. «Яка в міс адреса?» – спитав він. «Брайані Лодж, Серпентайн Авеню, Сент-Джон-Вуд». Холмс записав. «Ще одне запитання», – сказав він. «Фотографія кабінетного формату?» «Так». «Тоді до побачення, Ваше Величність. Сподіваюсь, ми незабаром матимемо для вас добрі новини». «І вам до побачення, Вотсоне», – додав він, коли колеса королівського екіпажа застукотіли по бруківці. «Якщо ви будете ласкаві завітати до мене завтра після обіду о 3-й годині, я охоче побалакаю з вами про цю маленьку справу». Розділ 2. Рівно о 3-й годині я був на Бейкер-стріт, але Холмс ще не повернувся.
Хазяйка будинку повідомила мене, що він пішов на початку 9-ї ранку. Я всівся перед каміном із твердим наміром дочекатись його, хай би скільки довелося чекати. Мене глибоко зацікавило, як він поведе розслідування, бо хоч у цій справі не було нічого похмурого і дивного, рис, притаманних тим злочинам, про які я вже свого часу розповідав, але сам характер цього випадку, високе становище клієнта надавали їй неповторної своєрідності. Справді, навіть якщо не брати до уваги характеру, дорученого моєму другові розслідування, в майстерному вмінні Холмса збагнути ситуацію в самому процесі його проникливого, гострого мислення було щось таке, що давало мені насолоду вивчати його систему роботи, стежити за швидкими й витонченими прийомами, з допомогою яких він розплутував найскладніші таємниці. Сама можливість того, що Холмса може спіткати невдача, давно вже здавалась мені неймовірною. Настільки я звик до його незмінних успіхів. Була майже 4-та година, коли двері відчинились, і до кімнати війшов чоловік, схожий на візника, п'яний, розпатлений, у пошарпаному брудному одязі, з довгими бакенбардами на червоній пиці, і хоч як я звик до дивовижної здатності свого друга міняти зовнішність, мені довелось неабияк придивитись, перш ніж я переконався, що переді мною справді Холмс. Кивнувши мені, він зник у спальні, звідки вийшов через 5 хвилин у твідовому костюмі, респектабельний, як завжди. Засунувши руки в кишені, він випростав ноги перед каміном і кілька хвилин сміявся від щирого серця. «Якби ви знали!» – вигукнув він і задихнувся від сміху, потім знову розреготався. «Що трапилось? Ви тільки послухайте, яка кумедна річ! Та ні, я впевнений, вам ніколи не здогадатись, чим я займався вранці і що кінець кінцем зробив. Чого ж, можу уявити. Думаю, що ви вивчали щоденні звички, а може й будинок міс Айріні Едлер. Саме так. Але наслідки досить несподівані. Ну, та зараз розкажу, як усе було. Я вийшов із дому на початку 9-ї під виглядом безробітного візника. Між людьми, що мають справу з кіньми, існує почуття дивовижної симпатії й братерства. Зробіться візником, і ви знатимете все, що треба знати. Я швидко знайшов Брайані Лодж. Це маленька, елегантна двоповерхова вілла, стоїть вона біля проїжджої частини вулиці, за нею тягнеться сад. На дверях важкий замок. Праворуч велика вітальня з гарними меблями і довгастими, майже до підлоги, вікнами, а на них безглузді англійські засуви, які може відкрити навіть дитина. Крім цього, більш ніщо не привертало уваги, хіба тільки те, що з даху каретні можна було дістатися до вікна передпокою. Я обійшов навколо цієї каретні і пильно обдивився її, але нічого цікавого для себе не помітив. Після цього я пройшовся вулицею і знайшов, як і розраховував, у провулку вздовж садового муру стайню. Я допоміг конюхам почистити коней, одержав за це у винагороду склянку пива наполовину з елем, 2 дрібки тютюну і досхочу інформації про міс Едлер та ще про півдюжини людей, що живуть там по сусідству. Їхні біографії я мусив вислуховувати, хоч вони аж ніяк мене не цікавили. «Що ж ви дізналися про Айріні Едлер?» – спитав я. «Що вона
запаморочила там голови всім чоловікам, що з усіх, хто носить жіночі капелюшки, вона найпривабливіша на цій планеті. Так твердять серпентанські візники, всі до одного. Живе вона тихо, співає в концертах, кожного дня о 5:00 виїжджає на прогулянку і повертається рівно о 7:00 обідати. Решту часу майже завжди буває вдома, крім тих випадків, коли співає. Відвідує її тільки один мужчина, зате часто. Брюнет, красень, модно вдягається, буває в неї кожного дня, а то й двічі на день. Це якийсь містер Готфрі Нортон з Іннер-Темплу. Бачите, як вигідно користуватися довірою візників? Вони з 10 разів відвозили його додому від серпентанських стаєнь і знають про нього буквально все. Вислухавши те, що вони вважали за свій обов'язок мені повідомити, я заходився прогулюватись біля Брайані Лодж і продумувати план кампанії. Готфрі Нортон, очевидно, відіграє важливу роль в усій цій справі. Він адвокат. Це погана ознака. Чого вони спілкуються? Яка причина того, що він так часто буває в неї? Хто вона, його клієнтка, друг чи кохана? Якщо клієнтка, то найімовірніше віддала фотографію йому на зберігання. Якщо ж кохана, то навряд. Від вирішення цього питання залежало продовжувати мені роботу у Брайані Лодж чи спрямувати увагу на контору цього джентльмена в Темплі. Ця немаловажна обставина розширювала сферу мого розслідування. Боюсь, Вотсоне, що вам набридли ці подробиці, але мені хотілося би, аби ви знали, з якими труднощами я зіткнувся, щоб зрозуміти всю ситуацію. Я уважно стежу за вашою розповіддю, відповів я. Я все ще зважував у думках цю проблему, коли до Брайані Лодж підкотив двоколісний екіпаж, і з нього вистрибнув якийсь джентльмен. Винятково вродливий, чорнявий, з орлинним носом і вусами. Це й був, очевидно, той чоловік, про якого я чув. Він, здавалось, дуже поспішав. Голосно наказавши кучерові почекати, він пробіг повз служницю з виглядом людини, що почувається там, як удома. Він пробув у будинку з півгодини, і я час від часу бачив крізь вікна, як він походжає по вітальні туди й сюди, схвильовано говорячи про щось і розмахуючи руками. Самої Айріні Едлер я не бачив. Аж ось він вийшов, здавалося, збуджений ще більше, ніж доти. Підійшовши до екіпажа, він вийняв золотого годинника і уважно подивився на нього. «Жени щодуху!» – гукнув він кучерові. «Спочатку до контори Гросса і Хенке на Ріджент-стріт, потім до церкви Святої Моніки на Еджвер-роуд. Півгінеї, якщо доїдеш за 20 хвилин». Вони помчали, а я заходився розв'язувати питання, податись мені слідом за ними чи ні, як раптом з провулка вилетіло гарне маленьке ландо. Пальто в кучера було застебнуто тільки наполовину гудзиків, краватка з'їхала аж під вухо, кінці ремінної збруї не було засилено в пряжки, не встиг він зупинитись, як із дверей будинка прожогом вибігла Айріні Едлер і скочила в ландо. Я побачив її лише на мить, але це була справді чарівна жінка, з обличчям, за яке чоловік здатний віддати життя. «До церкви Святої Моніки, Джонсе!» – вигукнула вона. «Півсоврена, якщо доїдете за 20 хвилин». З такої нагоди, Вотсоне,
не можна було не скористатися. Та я не знав, що робити – бігти слідом за Ландо чи скочити на зап'ятки. Аж ось на вулиці з'явився кеб. Візник із сумнівом подивився на моє лахміття, але я, не чекаючи, коли він мені відмовить, скочив у кеб. До церкви Святої Моніки, сказав я, матимете півсоврена, якщо доїдете за 20 хвилин. Була без 25:12, і я зрозуміло здогадувався, в чому справа. Ми їхали чимдуж. Здається, я ще ніколи не їздив з такою швидкістю, але тих двох ми не наздогнали. Коли я під'їхав до церкви, двоколісний екіпаж і Ландо зі змиленими кіньми вже стояли біля дверей. Я заплатив візникові й поспішив у церкву. Там не було нікого, крім тих, за ким я їхав, і священника в стихарі, який, здавалося, в чомусь їх переконував. Усі троє стояли коло вівтаря. Наче відвідувач, що забрів у церкву з нічев'я, я почав прогулюватись у боковому приділі між лавами. Раптом, на превелике моє здивування, трійця біля вівтаря обернулася у мій бік, і Готфрі Нортон щодуху кинувся до мене. «Слава Богу!» – вигукнув він. «Ви нам підходите! Швидше, швидше!» «А в чим річ? Швидше, чоловіче, швидше! Залишилося всього 3 хвилини, бо інакше все буде незаконно!» Мене майже потягли до вівтаря, і я, не встигши зрозуміти, що трапилось, уже бурмотів відповіді, які мені підказували, присягався в речах, про які не мав ані найменшої уяви, і взагалі допомагав навіки поєднатися в шлюбі Айріні Едлер, дівиці, і Готфрі Нортону, холостякові. З усім було покінчено за хвилину. І ось уже мене з одного боку дякував джентльмен, з другого дама, а священник, що стояв перед мене, аж сяяв. У безглуздіше становище я ще ніколи в житті не потрапляв. Я й сміявся так тільки тому, що згадав усе це. Здається, в них було щось негаразд із дозволом на шлюб без оголошення, а священник рішуче відмовився вінчати їх без хоч якогось свідка. Тож моя щаслива поява позбавила жениха необхідності йти на вулицю, запрошувати для цього перш ліпшого перехожого. Молода дала мені соврен, і я маю намір носити його на ланцюжку свого годинника на згадку про цю подію. Справа несподівано повернула на інше, зауважив я. Що ж було далі? Так от, я зрозумів, що над моїми планами нависла серйозна загроза. Скидалося на те, що молоді збираються негайно виїхати за кордон, а це зобов'язувало мене вжити зі свого боку якнайшвидших і найенергійніших заходів. Однак біля церковних дверей вони роз'їхались. Він у Темпл, вона додому. «Я приїду в парк, як завжди, о 5:00», – сказала вона йому, прощаючись. Більше я нічого не почув. Вони роз'їхались у різні боки, а я повернувся сюди, щоб і собі зробити деякі приготування, які полягають у тому, щоб з'їсти холодного м'яса і випити склянку пива, відказав Холмс і подзвонив у дзвінок. Я був надто заклопотаний, щоб пообідати, а ввечері, здається, матиму ще більший клопіт. До речі, докторе, мені потрібна буде ваша допомога. З превеликим задоволенням. Ви не заперечуватимете, якщо ми порушимо закон? Нітрохи. І ви не боїтеся, що вас заарештують? Для доброго діла не страшно. Діло не просто добре, воно чудове. Тоді я до ваших послуг. Я знав, що можу на вас покластись. То що мені треба зробити? Коли місіс Тернер принесе їсти, я вам усе поясню. Цю справу
Я повинен з вами обговорити, поки їм. Бо часу в мене обмаль, сказав він, з апетитом беручись до скромної їжі, яку йому принесла хазяйка будинку. Зараз майже 5 година. За 2 години нам необхідно бути на місці подій. Міс Айріні, точніше мадам, повернеться з прогулянки о 7. На той час ми повинні бути в Брайані Лодж, щоб зустріти її. А що далі? Далі я все робитиму сам. Те, що має бути, я вже підготував. Я вимагаю від вас одного. Хоч би сталося, не втручайтеся. Зрозуміло? Тобто я повинен залишатись нейтральним? І ні в якому разі нічого не робити. Очевидно, виникне якась невеличка неприємність. Ні в що не встрявайте. Все закінчиться тим, що мене припровадять у будинок. За 4-5 хвилин після цього у вітальні відчиниться вікно, вам треба бути якнайближче до нього. Добре? Коли я підніму руку ось так, ви кинете у вікно те, що я вам зараз дам. І зразу ж почнете кричати «Горить!». Ви все зрозуміли? Все. Немає нічого жахливого, сказав Холмс, дістаючи з кишені довгий, схожий на сигару згорток. Всього-навсього звичайнісінька димова шашка для перевірки водогінних труб. Обладнана з обох кінців ковпачками для самозаймання. Ваше завдання полягає ось у чому. Коли ви щините гвалт про пожежу, його підхопить чимало народу. Тоді ви можете йти в кінець вулиці, і за 10 хвилин я вас наздожену. Сподіваюсь, я висловився зрозуміло. Я повинен ні в що не втручатись, мені слід підійти до вікна, стежити за вами, і коли ви подасте сигнал, вкинути до вітальні цей предмет, потім закричати «Горить» і чекати вас на розі. Саме так. Як бачите, можете цілком на мене покластися. Чудово. А зараз, мабуть, час підготуватись до нової ролі. Він зник у спальні і за кілька хвилин повернувся в личині симпатичного, простокуватого священника. Чорний капелюх з широкими крисами, бахматі штани, біла краватка, приємна усмішка, весь вигляд, сповнений відвертої доброзичливої цікавості, були такими, якими їх здатний був створити тільки містер Джон Хейр, відомий англійський актор. І причина полягала не лише в тому, що Холмс примінив одяг. Вираз його обличчя, манера триматися, навіть душа – все, здавалось, змінювалося з кожною новою роллю, яку він грав. Коли Холмс вирішив стати спеціалістом у криміналістиці, театр втратив у його особі неперевершеного актора, а наука – видатного мислителя. Ми покинули Бейкер-стріт о 6:15, а коли прибули на Серпентайн-авеню, до 7 години лишалося ще 10 хвилин. Сутеніло, засвічувались ліхтарі, а ми прогулювались туди-сюди повз Брайані Лодж, чекаючи приїзду його мешканки. Будинок був саме такий, як я собі уявляв з короткого опису Шерлока Холмса, але місце виявилось менш безлюдним, ніж я сподівався. Навпаки, на цій тихій вулиці товклось чимало народу. На розі курив і сміявся гурт якихось гультіпак, неподалік стояв точильник із своїм нехитрим інструментом і 2 гвардійців, що залицялись до молодої няньки, кілька гарно вдягнених молодиків із сигарами прогулювалось туди-сюди. «Розумієте, – зауважив Холмс, поки ми походжали перед будинком, – це одруження
неабияк спрощує наше завдання. Тепер фотографія стає двосічною зброєю. Айріні Едлер так само не хоче, щоб її побачив Готфрі Нортон, як наш клієнт, що вона потрапила на очі його принцесі. Отже, питання в тому, де нам шукати фотографію. Справді, де? Навряд чи Айріні Едлер носить її з собою. Фотографія кабінетного розміру, вона надто велика, щоб її легко було сховати в одязі. До того ж, Айріні знає, що король здатний влаштувати їй пастку і обшукати її. 2 такі спроби вже були, отже, ми можемо бути впевнені, що мадам Едлер не носить фотографію з собою. Де ж вона її тримає? Або у свого банкіра, або у адвоката. Існує, як бачите, 2 можливості, але я схильний думати, що фотографії немає ні там, ні там. Жінки від природи потайні і воліють самі охороняти свої таємниці. Навіщо їй віддавати фотографію комусь? На саму себе вона може покластися, але передбачити, під яким політичним чи іншим впливом діятиме ділова людина, не в змозі. Крім того, не забувайте, що Айріні вирішила скористатись з фотографії протягом кількох найближчих днів. Отже, вона повинна бути під рукою. Фотографія в неї вдома. Але ж люди короля двічі перетрусили геть усе в її будинку. Вони не вміють шукати. А як шукатимете ви? Я не шукатиму зовсім. А що ж ви будете робити? Змушу її показати, де фотографія. Вона відмовиться? Не зможе. Стривайте, я чую стукіт коліс. Це її екіпаж. Тепер виконуйте мої вказівки якнайточніше. В цей час із-за рогу блимнули вогні карети. До дверей Брайані Лодж підкотило маленьке елегантне ландо. Тільки-но воно зупинилось, один із гультіпак стрімголов кинувся відчиняти дверцята, сподіваючись заробити якийсь шелях, але його відштовхнув другий, підбігши з таким самим наміром. Спалахнула зла суперечка, яка стала ще запеклішою через те, що обидва гвардійці підтримали одного з голодранців, а точильник не менш завзято заходився захищати іншого супротивника. Потім хтось когось ударив, і замить дама, що вийшла з екіпажа, опинилась у центрі невеличкого гурту розчервонілих забіяк, які люто гамселили один одного кулаками й ціпками. Холмс кинувся в натовп захистити даму, але, продершись до неї, скрикнув і впав із заюшеним кров'ю обличчям. Гвардійці зразу ж накивали п'ятами в один бік, гультіпаки в інший, зате навколо зібрався гурт пристойної на вигляд публіки, щоб допомогти дамі і подбати про пораненого. Айріні Едлер, я й далі називатиму її так, швидко збігла сходами на ганок, але на горі зупинилась і озирнулась. На тлі освітленого передпокою вимальовувалася її струнка постать. «Бідолашного джентльмена дуже поранено?» – спитала вона. «Він помер», – почулися голоси. «Ні-ні, він ще живий», – вигукнув хтось. «Але до лікарні його не довезти, не витримає». «А який сміливий чоловік», – сказала якась жінка. «Якби не він, то в дами відібрали б гаманець і годинника. Їх тут була ціла банда цих волоцюг. Дивіться, він дихає. Його не можна лишати на вулиці. Дозвольте внести його в дім, пані». «Звичайно, несіть його у вітальню. Там зручний диван. Сюди, будь ласка». Повільно й урочисто Холмса внесли в Брайані Лодж і вклали у вітальні, а я тим часом спостерігав за всіма цими подіями зі свого поста біля вікна.
Лампи були засвічені, але штори ще не опустили, і я добре бачив Холмса, який лежав на дивані. Не знаю, чи дошкуляли йому докори сумління за ту роль, яку він грав. Що ж до мене, то ніколи за все життя сором не пік так мого серця, як у ті хвилини, коли я дивився, з яким співчуттям і добротою клопочеться біля пораненого ця прекрасна жінка, що стала об'єктом нашої змови. І все ж відмовитись від тієї ролі, яку Холмс мені довірив, означало вчинити щодо нього найчорнішу зраду. Згнітивши серце, я вийняв з-під пальта димову шашку. Кінець кінцем, подумав я, ми не завдаємо їй ніякого лиха, ми всього-навсього перешкоджаємо їй завдати лиха іншим. Холмс сів на дивані, і я побачив, що він смикається, як людина, якій не вистачає повітря. Служниця кинулася до вікна і відчинила його. Тієї ж миті Холмс підніс руку. За цим сигналом я жбурнув у кімнату димову шашку і крикнув «Горить!». І як тільки це слово злетіло з моїх уст, його підхопила вся юрба. Джентльмени й босяки, конюхи й служниці в один голос закричали «Горить!». Густа хмара диму клубочилася в кімнаті, сизі пасма вихоплювались крізь відчинене вікно. Я мигцем побачив, як там усередині метушаться якісь постаті, а ще за мить почув, як Холмс запевняє, що тривога даремна, що пожежі немає. Протиснувшись крізь юрбу, що не переставала кричати, я вийшов на ріг вулиці і за 10 хвилин з радістю відчув, як мій друг взяв мене під руку, і ми покинули місце бурхливих подій. Холмс ішов пішки і кілька хвилин мовчав, поки ми не повернули в одну з тих вулиць, що вела до Еджуер-Роуд. «А ви з цим спритно впоралися, докторе», – проказав Холмс. «Краще просто неможливо. Тепер усе гаразд. Отже, фотографія у нас?» «Ні, але мені відомо, де вона». «Як же ви про все це дізнались?» «Айріні Едлер сама показала, як я вам і говорив». «Нічого не розумію. А я й не збираюся робити з цього таємниці», – сміючись, відказав він. «Усе надзвичайно просто. Ви, певна річ, зрозуміли, що всі ці люди на вулиці мої спільники. Я найняв їх на цей вечір. І я здогадався. В руці у мене було трохи вологої червоної фарби. І от коли починається бійка, я кидаюсь уперед, падаю, ляпаю рукою по обличчю і перетворююсь на сумне і гідне всякого жалю видовище. Давній трюк. Це я теж збагнув. Тоді мене вносять у дім, обставини змушують її піти на це, а що їй лишається робити? Я потрапляю прямісінько до вітальні, тобто туди, де, як я підозрюю, сховано фотографію, там або в спальні її, а де саме це мені й належало з'ясувати. Мене кладуть на диван, я вдаю, ніби мені забракло повітря, їм доводиться відчинити вікно, і ви дістаєте нагоду зробити свою справу. А і що це вам дало? Багато чого і дуже важливого. Коли жінка думає, що її оселя горить, інстинкт спонукає її рятувати те, що найдорожче. Ніхто не в силі опиратись цьому почуттю, і я не раз вигідно користувався з його проявів. Воно допомагало мені в справі про скандал із спадщиною в Дарлінгтоні, а також у випадку з Арисфордським замком. Заміжня жінка кидається до дитини, незаміжня хапає скриньку з коштовностями. Мені було ясно, що для нашої леді в будинку немає нічого дорожчого за річ,
яку ми шукаємо. Вона кинеться рятувати саме її. Сцену з пожежею було виконано блискуче, диму й галасу не витримали б і сталеві нерви. Айріні Едлер вчинила саме так, як я розраховував. Фотографія знаходиться в сховищі за відсувною панеллю, точнісінько над шнуром для дзвінка з правого боку дверей. Вона миттю опинилася там і наполовину витягла фотографію. Я навіть встиг михцем побачити її. Коли ж я крикнув, що тривога фальшива, Айріні Едлер поклала фотографію назад, глянула на димову шашку, вибігла з кімнати, і відтоді я її не бачив. Я встав і, вибачившись, вислизнув з будинку. Мені кортіло зразу ж заволодіти фотографією. Я мало не спробував зробити це, але до кімнати війшов кучер. І оскільки він пильно стежив за мною, я вирішив за краще трохи почекати. Зайва квапливість може звести все нанівець. Що ж ми робитимемо далі? Наші пошуки практично закінчено. Завтра вранці ми з королем і з вами, якщо ви схочете приєднатися до нас, відвідаємо Айріні Едлер. Нас проведуть у вітальню, почекати цю даму, але цілком імовірно, що коли вона з'явиться, то не знайде ні відвідувачів, ні фотографії. Його величності буде, мабуть, приємно взяти її власними руками. Коли ж ви туди вирушите? О 8 ранку. Леді ще буде в ліжку, і ми матимемо свободу дій. Гаяти часу не доводиться, тому що заміжжя може докорінно змінити її спосіб життя та звички. Я повинен негайно надіслати королю телеграму. Ми дійшли до Бейкер-стріт і зупинилися біля дверей. Холмс шукав у кишенях ключі, коли якийсь перехожий сказав: «На добраніч, містере Шерлок Холмс». На тротуарі в цей час було кілька чоловік, але доброї ночі побажав, очевидно, стрункий, у довгому пальті юнак, що швидко пройшов повз нас. «Я вже десь чув цей голос», – промовив Холмс, вдивляючись у тьмяно освітлену вулицю. «Хто це в біса міг бути?» Розділ 3. Цю ніч я ночував на Бейкер-стріт. Вранці ми саме сиділи за кавою з грінками, коли до кімнати влетів король Богемії. «Ви справді роздобули фотографію!» – вигукнув він, хапаючи Холмса за плечі і напружено вдивляючись йому в обличчя. «Ну, ще ні. Але маєте надію». «Маю. Тоді їдьмо. Я не тямлюся з нетерплячки. Нам треба знайти кеб. Мій екіпаж чекай біля дверей. Що ж, це спрощує справу». Ми спустились униз і знову поїхали до Брайані Лодж. Айріні Ейлер вийшла заміж, зауважив Холмс. «Заміж? Коли?» «Учора». «За кого?» «За одного англійського адвоката на ім'я Нортон. Адже вона його не кохає». «Маю надію, що кохає». «А чому ви кажете, що маєте надію?» «Тому що в такому разі ви можете не боятися майбутніх неприємностей. Якщо ця дама кохає свого чоловіка, то вона не кохає вашу величність. А якщо вона не кохає вашу величність, то в неї немає підстав перешкоджати здійсненню ваших планів». «Ваша правда. І все ж, як дуже шкода, що вона мені не рівня. Яка б з неї була королева?» Він похмуро замовк і не обзивався доти, поки ми не виїхали на Серпентайн-авеню.
Джері Брайнен Лодж було відчинено, а на ганку стояла якась літня жінка. Поки ми вилізали з екіпажа, вона з глузливою посмішкою спостерігала за нами. «Якщо я не помиляюся, — сказала вона, — серед вас є містер Шерлок Холмс?» «Так, я, містер Холмс», — відповів мій друг, глянувши на жінку запитливо і досить стривожено. «Та, звичайно ж, моя хазяйка сказала, що ви, очевидно, зайдете. Сьогодні вранці поїздом о 5:15 із вокзалу Черінг-Крос вона виїхала з чоловіком на континент». «Що?» Шерлок Холмс відсахнувся. З досади й несподіванки він аж зблід. «Ви хочете сказати, що вона покинула Англію?» «І назавжди». «А папери?» — хрипким голосом спитав король. «Ні, тепер все пропало». «Зараз подивимось». Холмс швидко пройшов повз служницю і вбіг до вітальні. Король і я поспішили слідом за ним. Меблі в кімнаті стояли де попало, полиці було знято із стін, шухляди відсунуто. Все свідчило про те, що хазяйка квапливо рилася в них, перш ніж утекти. Холмс скинувся до дзвінка, смикнув маленьку висувну панель і, застромивши в отвір руку, дістав фотографію і листа. Це була фотографія Айріні Едлер у вечірній сукні, а в листі було написано «Шерлоку Холмсу, Есквайру. Залишити до того часу, поки по нього прийдуть». Мій друг розірвав конверт, і ми втрьох заходилися читати листа. В ньому було позначено, що писали його опівночі, і містив він таке: «Дорогий містере Холмсе, ви проробили все справді дуже добре і цілком обдурили мене. Ще й після метушні через пожежу я ні про що не підозрювала. Але потім, коли зрозуміла, як себе зрадила, я замислилась. Кілька місяців тому мене попереджали про ваше існування. Якщо король найме детектива, сказали мені тоді, то цим детективом, напевно, будете ви, і дали вашу адресу. І все ж ви змусили мене виказати те, що хотіли знати. Навіть після того, як у мені прокинулася підозра, я ніяк не могла подумати погано про такого милого, доброго старого священника. Але, знаєте, я сама актриса, і чоловічий костюм для мене не новина. Я часто користуюся тією свободою, яку він дає. Так от я послала Джона, свого кучера, стежити за вами, а сама побігла нагору, переодягнулася в костюм для прогулянок, як я його називаю, і спустилася вниз саме тієї миті, коли ви виходили. Я йшла слідом за вами аж до дверей вашого будинку і переконалась, що справді стала об'єктом цікавості з боку славнозвісного Шерлока Холмса. Потім я досить необережно побажала вам доброї ночі і рушила в Темпл до чоловіка. Ми обоє вирішили, що оскільки нас переслідує такий небезпечний супротивник, як ви, то найкращий вихід – це втеча. Тож ви знайдете гніздо порожнім, коли завтра з'явитесь сюди. Що стосується фотографії, то ваш клієнт може бути спокійний. Я кохаю людину краще від нього, і вона кохає мене. Король може робити те, що хоче, і жінка, яку він так жорстоко скривдив, не перешкоджатиме йому. Я триматиму фотографію в себе тільки заради власної безпеки і для того, щоб мати зброю, яка завжди захистить мене в майбутньому від будь-яких замірів короля. Натомість я залишаю іншу фотографію
яку йому, можливо, приємно буде одержати, і залишаюсь, дорогий містере Шерлоку Холмсе, щиро вашою, Айріні Нортон, уродженною Едлер. Яка жінка! Ой, яка жінка! Вигукнув король Богемії, коли ми всі троє прочитали це послання. Хіба я не казав вам, яка вона кмітлива й рішуча? Хіба не була б вона чудовою королевою? Який жаль, що вона мені не рівня. З того, що я встиг побачити, ця дама, здається, зовсім іншого рівня, ніж ваша величність, — холодно відказав Холмс. Я шкодую, що не зміг виконати доручення вашої величності успішніше. Навпаки, дорогий сер, вигукнув король, більшого успіху не могло бути. Я знаю, що її слово непорушне. Фотографія зараз у такій безпеці, наче згоріла. Я радий почути це від вашої величності. Я безмежно вам зобов'язаний. Будь ласка, скажіть мені, як вам віддячити? Можливо, цей перстень? Король зняв із пальця каблучку у вигляді змії із смарагдом і на долоні простяг її Холмсу. Ваша величність має дещо таке, що являє для мене ще більшу цінність, промовив Холмс. Дозвольте сказати, що саме? Фотографія. Король здивовано втупився в Холмса. Фотографія Айріні? Вигукнув він. Вона ваша, якщо ви хочете її мати? Дякую, ваша величність. Отже, більше в цій справі робити нічого. Маю честь побажати вам усього найкращого. Холмс уклонився, відвернувся, не помітивши простягнутої йому королем руки, і подався в моєму товаристві додому. Ось розповідь про скандал, що загрожував королівству Богемія, і про те, як жіноча інтуїція зруйнувала найпродуманіші плани містера Шерлока Холмса. Він полюбляв був посміятися з жіночого розуму, але останнім часом жартів з такого приводу від нього не чути. І коли він заводить мову про Айріні Едлер або посилається як на доказ на її фотографію, то завжди згадує цю особу під почесним титулом «Та жінка». Спілка рудих. Якось восени минулого року я завітав до свого друга Шерлока Холмса і побачив у нього літнього джентльмена, огрядного, червонощокого із вогненно-рудою чуприною. Вони захопилися якоюсь розмовою. Вибачившись за свої непрохані відвідини, я хотів був уже піти геть, аж раптом Холмс, мало не силоміць, втяг мене до кімнати і замкнув двері. «Дорогий Вотсоне, це дуже до речі, що ви прийшли», – сердечно мовив він. «Я боявся, що ви зайняті. Ваша правда, дуже зайнятий». «Тоді я почекаю у сусідній кімнаті». «Ні-ні, цей джентльмен, містере Вілсоне, мій партнер та помічник у багатьох моїх найбільш вдалих розслідуваннях. Я не сумніваюся, що він буде
надзвичайно корисний і у вашій справі. Огрядний джентльмен трохи підвівся зі свого стільця і, вітаючись, кивнув мені головою. Його заплилі жиром очиці швидко й запитливо глянули на мене. «Сідайте сюди, на канапу», – запросив Холмс і, опустившись у крісло, склав руки одна до одної кінчиками пальців, як завжди, коли поринав у роздуми. «Я знаю, дорогий Вотсоне, ви поділяєте мою любов до всього химерного, до всього, що порушує звичайність і буденність нашого життя. Доказом цього є той ентузіазм, з яким ви записуєте і, пробачте, якоюсь мірою прикрашаєте мої незначні пригоди. Я завжди вважав, що ваші пригоди дуже цікаві самі собою», – заперечив я. «Ви повинні пам'ятати, що за день до того, як ми зацікавились невеличкою проблемою, подарованою нам міс Мері Сазерленд, я казав вам, що в пошуках якнайдивніших і якнайнезвичайніших випадків ми повинні звертатись до життя. Воно перевершує найбагатшу фантазію. Я ще тоді дозволив собі поставити під сумнів справедливість ваших слів. Так, докторе, проте вам однаково доведеться погодитись зі мною. Інакше я сипатиму на вас докорами доти, доки ваша впевненість похитнеться, і ви скажете, що правда на моєму боці. От хоча б розповідь містера Вілсона, який був настільки ласкавий, що завітав до мене сьогодні. Здається, я такого ніколи не чув. Якщо пригадуєте, я не раз говорив, найдивніші, найнеповторніші речі бувають пов'язані не з великими, а з малими злочинами, часом такими, коли навіть важко з певністю сказати, чи перед вами справді злочин. З того, що почув я, ще не можу твердити, чи є в цьому випадку правопорушення, але перебіг подій, безперечно, найбільш незвичайний з усіх мені знаних. Будь ласка, містере Вілсоне, не відмовтесь повторити свою розповідь. Я прошу вас про це не лише тому, що мій друг доктор Вотсон не чув початку, але й тому, що через її своєрідність мені страшенно хочеться довідатися про всі подробиці з ваших уст. Майже завжди буває так, що коли я вловлю бодай найменший натяк, з якого можна здогадатись про дальший розвиток подій, у моїй пам'яті оживають тисячі подібних випадків. Але зараз я змушений визнати, викладені факти єдині в своєму роді. Рудий клієнт гордовито випнув груди і видобув з кишені брудну пожмакану газету. Поки він, розклавши газету на колінах і витягши шию, перечитував колонку оголошень, я добре роздивився цього чоловіка і спробував, як це робив мій друг, за одягом і зовнішнім виглядом визначити, що він за один. Однак розглядини дали мені не дуже багато. Свідчило про те, що наш відвідувач, звичайнісінький англійський крамар, товстий, бундючний і повільний. На ньому були бахматі штани в дрібну білу й чорну клітинку, не надто охайний чорний сюртук, не застебнутий спереду, жовтовато-сірий жилет з важким мідним ланцюжком, на якому теліпався квадратний шматочок металу, просвердлений посередині, що правив за прикрасу. Потертий циліндр і брудно-коричневе пальто з пожмаканим оксамитовим коміром лежали на стільці поряд з ним. Коротко кажучи, хоч як я вдивлявся, але не бачив у цьому чоловікові нічого незвичайного, крім вогненно-рудої чуприни і дуже засмученого виразу обличчя. Шерлок Холмс
зразу помітив своїм пильним оком, які погляди я кидаю на гостя. Він кивнув мені головою й осміхнувся. «Не підлягає сумніву», – промовив він, – «що наш гість колись займався фізичною працею, що він нюхає тютюн, що він франкмасон, що він побував у Китаї і що останнім часом багато писав. Крім цього, я не можу більше зробити ніяких висновків». Містер Джеймс Вілсон випростався на стільці і, не відриваючи вказівного пальця від газети, витріщився на мого приятеля. Яким чином, скажіть, будь ласка, містере Холмсе, ви дізнались про все це? – спитав він. Звідки, наприклад, ви знаєте, що я займався фізичною працею? Це свята правда, бо починав я корабельним Теслею. Ваші руки розповіли мені про це, мій любий сер. Ваша права рука на цілий номер більше від лівої. Ви працювали нею, і м'язи на ній більш розвинені. Ну, а що я нюхаю тютюн? А франкмасонство? Мені не хотілося б образити вас, пояснюючи такі очевидні речі, але ви, всупереч суворим правилам свого ордену, носите шпильку для краватки із зображенням дуги й кола? О, звичайно, я забув про це. Але як ви здогадалися, що я багато пишу? А про що інше може свідчити ваша права манжета, заложена до блиску, і витерте сукно біля лівого ліктя, як не про те, що ви спираєтесь на стіл? Он як! А Китай? Рибка над вашим правим зап'ястям могла бути витатуйована лише в Китаї. Я вивчав татуїровки і навіть дещо про них написав. Саме в Китаї заведено фарбувати риб'ячу луску в ніжно-рожевий колір. Коли ж до того я побачив китайську монету у вас на годинниковому ланцюжку, то здогадатися про це стало зовсім легко. Містер Джеймс Вілсон гучно зареготав. «Ти ба!» – вигукнув він. «А я спершу був подумав, що вгадати це, ого, яким треба бути розумним, а виходить, це зразу видно». «Я починаю схилятися до думки, Вотсоне», – сказав Холмс, – «що роблю помилку, коли пояснюю, яким чином доходжу тих чи інших висновків. Адже вам відомо, все невідоме вважають за чудове. Тому моя репутація, хоч і дуже скромна, може зазнати катастрофи, якщо я буду такий відвертий. Ви знайшли оголошення, містере Вілсоне?» «Уже знайшов», – відповів той, тримаючи товстого червоного пальця посередині газетного стовпця. «Ось воно. З нього все й почалося. Прочитайте самі, сер». Я взяв у нього газету і прочитав. «Спілка рудих. В рахунок посмертного дару покійного Ієзекіля Гопкінса з Либанова, штат Пенсильванія, США, відкрито ще одну вакансію, на яку має право член спілки. Платня 4 фунти на тиждень за суто номінальну службу. Кожний чоловік з рудою чуприною, віком понад 21 рік, здоровий тілом і духом, може бути прийнятий до спілки. Звертатись особисто в понеділок об 11 годині в контору спілки Фліт-стріт, Попскорт, 7. «Що це? Хай йому всячина може означати», – вигукнув я, прочитавши дивне оголошення двічі. Холмс задоволено захихотів і аж засовався в своєму кріслі, ознака того, що в нього піднесений настрій. «Не дуже ординарне оголошення, геш?» – спитав він. «А тепер, містере Вілсоне, поверніться назад і розкажіть про себе.
про свою домівку і той вплив, який це оголошення справило на ваше життя. А ви, докторе, зверніть увагу, що це за газета і за яке число. Це Morning Chronicle за 28 квітня 1890 року, рівно 2 місяці тому. Чудово! Далі, містере Вілсоне. Ну, я вже казав вам, містере Холмсе, мовив Джейбез Вілсон, витираючи злобопіт, що маю невеличку позичкову касу на майдані Кобург, неподалік Сіті. Діло не дуже велике, і останніми роками я ледве заробляв собі на прожиття. Колись я мав 2 помічників, але зараз лише одного. Мені було важко й одному платити, але він згодився працювати за половину платні, аби вивчити справу. А як звуть цього послужливого юнака? – спитав Шерлок Холмс. Вінсент Сполдінг, і він давно вже не юнак. Важко сказати, скільки йому років. Вправнішого помічника, містере Холмсе, гаразд і шукати. Я чудово розумію, він міг би влаштуватися набагато краще і заробляти вдвічі більше від того, що я йому плачу. Але кінець кінцем, як він задоволений, то нащо мені підказувати йому такі думки? Справді, нащо? Вам дуже поталанило. Бо ж у вас працює службовець, якому ви платите значно менше, ніж платять за таку роботу де-інде. А серед службовців у наш час це рідко кому трапляється побачити. Як на мене, ваш помічник ще більш незвичайне явище, ніж саме оголошення. О, він має й свої вади, промовив містер Вілсон. Я ще не бачив такого завзятого фотографа. Клацає фотоапаратом, коли слід би було набиратися розуму, а потім ховається в підвал, наче кріль у нору, і проявляє знімки. Оце основна його вада. Але в цілому працівник він добрячий, не зіпсований. Отже, він і зараз у вас? Так, сер. Він і 14-річна дівчина, що варить тісти, як уміє та прибирає. Оце й усі, хто зі мною живе. Бо я вдівець, а дітей у мене немає. Ми всі троє живемо тихо, сер, під своїм дахом, податки платимо, та й годі. А оголошення вибило нас із колії. Сьогодні минуло рівно 8 тижнів з того дня, коли ось із цією газетою в руці до мене війшов Сполдінг і сказав: «Який жаль, містере Вілсоне, що Господь Бог не створив мене рудим». «Чому?» – спитав я. «Та тому», – відказав він, – «що в спілці рудих є вакансія. Той, хто її посяде, ніби спадщину дістане. У них, здається, вакансій більше, ніж людей, і члени правління сушать собі голови, придумуючи, що робити з грішми. Якби моя чуприна змінила колір, це тепленьке місце неодмінно було б моє». «А що це за спілка?» – спитав я. «Розумієте, містере Холмсе, я великий сидень, і оскільки клієнтів не шукаю, вони самі приходять до мене. Часом цілими тижнями не переступаю порога своєї домівки. Тим-то й не дуже й знаю, що відбувається в світі, і завжди радий послухати новини». «Невже ви ніколи не чули про спілку рудих?» – спитав Сполдінг, широко відкриваючи очі. «Ніколи. Це дивно, бо ви один з тих, хто має право посісти вакансію в цій спілці. А чого варта ця вакансія? О 200 фунтів на рік. Але робота не бий лежачого і не заважає займатися іншими справами». Ну, ясна річ, від такої новини я нашорошив вуха, адже моє підприємство кілька років давало мені наймізерніший прибуток, і зайвих 200 фунтів дуже б мені придалися. «Розкажіть мені про цю спілку, що знаєте»,
попросив я. Як ви самі бачите, промовив Сполдінг, показуючи мені оголошення, спілка має вакансію, а тут їй адреса, куди ви можете звернутися по подробиці. Як я зрозумів, спілку заснував американський мільйонер Ієзекіїл Гопкінс, великий дивак. Сам він був рудісінький і тому дуже приязно ставився до всіх рудих. Коли ж Гопкінс помер, з'ясувалося, що всю величезну спадщину він залишив у руках своїх повірених, доручивши їм використовувати проценти для забезпечення тепленькими місцями людей з рудим волоссям. Платять чудово, а роботи майже ніякої. Але ж рудочубих мільйони, зауважив я, і кожний захоче посісти таке місце. Не так уже їх і багато, як вам здається, відповів він. Ви ж бачите, в оголошенні запрошуються самі лондонці, причому лише дорослі. Цей американець народився в Лондоні і виїхав з нього аж у юності, тож йому й закортіло зробити для цього міста щось приємне. Крім того, я чув, що до спілки рудих нема чого звертатися тим, у кого чуприна ясно руда, темно руда чи ще якась, а не по-справжньому яскраво сяюче вогненно руда. Коли ви хочете спробувати, містере Вілсоне, вам треба піти до їхньої контори, хоч і навряд чи варто відволікатися від свого діла заради кількох сотень фунтів. Чуприна в мене, джентльмени, ви самі бачите, яскравого, багатого рудого кольору. Тож я й подумав, коли дійдеться до змагання, шанси в мене будуть як ні в кого. Вінсент Сполдінг, який виявив таку обізнаність, міг неабияк придатися в цій справі, тому я звелів йому зачинити віконниці на весь день і йти зі мною. Він дуже зрадів, що матиме вихідний, і ми, зачинивши касу, вирушили за вказаною в оголошенні адресою. Такого видовища, містере Холмсе, мені більше ніколи не доведеться побачити. З півночі, півдня, заходу і сходу всі ті у відповідь на оголошення сунули всі, в кого чуприни мали бодай найменший відтінок рудого кольору. Фліт-стріт було запруджено рудоголовими, а Попскорт скидався на ручний візок з апельсинами. Я б зроду б не подумав, що в Англії є стільки рудих, скільки зібрало це оголошення. Тут були які завгодно відтінки рудого кольору – солом'яний, лимонний, апельсиновий, цегли, шерсті ірландських сетерів, печінки, глини. Правда, як зауважив Сполдінг, людей із справжніми, живими, вогненно-рудими чупринами було небагато. Побачивши, скільки зійшлося народу, я з відчаю вирішив був податися геть, та він і слухати про це не хотів. Навіть не уявляю, як це йому вдавалося, але він, тягнучи мене за собою, завзято проштовхувався крізь натовп, і незабаром ми опинилися біля сходів, що вели в контору. Сходами сунув подвійний потік людей. Одні з надією йшли вгору, інші, розчаровані, спускалися вниз, але ми зуміли проштовхатися крізь цей потік і незабаром опинились у конторі. «Цікаві речі з вами трапились», – зауважив Холмс, коли його гість замовк, аби освіжити свою пам'ять величезною понюшкою тютюну. «Але прошу вас, розповідайте далі». У конторі стояли тільки 2 стільці та сосновий стіл, за яким сидів маленький чоловічок, ще рудіший, ніж я. Він казав кожному претендентові кілька слів і в кожному знаходив ваду, яка не дозволяла взяти його на роботу. Виявилось, що посісти цю вакансію кінець кінцем не дуже просто.
Проте, коли настала наша черга, маленький чоловічок повівся зі мною прихильніше, ніж з усіма іншими. Тільки-но ми війшли, він замкнув двері, щоб поговорити з нами віч-навіч. «Це містер Джейбс Вілсон», – сказав мій помічник. «Він хотів би посісти вакансію в спілці». «Він чудово для неї підходить», – відповів чоловічок, «бо задовольняє всім вимогам. Я й не пригадаю собі, чи бачив коли-небудь щось таке ж гарне, як ця чуприна». Він відступив на крок, схилив голівку набік і втупився поглядом у мою чуприну, аж я зніяковів. Потім раптом кинувся вперед, схопив мене за руку і тепло привітав з успіхом. «Було б злочином вагатися», – мовив він, «але ви, я певен, пробачите мені, якщо я вживу деяких застережних заходів». З цими словами він обіруч схопив мене за чуприну і смикнув з такою силою, що я аж скрикнув з болю. «О, вам на очі набігли сльози», – сказав він, відпустивши мене. «Отже, все правильно. Але ми мусимо бути обережні, бо нас двічі обдурили з допомогою перук і один раз з допомогою фарби. Я міг би розповісти вам про такі плутні з воском, що ви, слово честі, відчули б справжню відразу до людського роду». Він підійшов до вікна і гукнув униз, що вакансію зайнято. Звідти долинуло розчароване зітхання, натовп швидко почав розходитись, і невдовзі всі руді голови зникли. Залишилась тільки моя та службовця спілки. «Мене звуть Дункан Росс», – заявив він, «і я один з тих, хто одержує пенсію з фонду, що його залишив наш великодушний благодійник. Ви одружені, містере Вілсоне? Чи маєте ви родину?» Я відповів, що ні. Його обличчя враз похмурніло. «Боже мій!» – стривожено вигукнув він. «Це неабияка перешкода. Жаль, що ви не одружені, адже фонд створено не лише для підтримки рудих, а ще й для того, щоб сприяти збільшенню їх кількості і дальшому поширенню. Страшенно прикро, що ви не жонатий». По цих словах, містере Холмсе, обличчя моє видовжилось, бо я подумав, вакансії мені не дістати. Проте чоловічок, поміркувавши кілька хвилин, заявив, що все буде гаразд. Якби на вашому місці був хтось інший, ця обставина виявилася б для нього фатальною. Але людині з таким волоссям ми повинні бодай у чомусь попустити. Коли ви зможете стати до виконання своїх службових обов'язків? Зараз мені ще важко про це сказати, бо в мене є своє діло, відповів я. О, про це не турбуйтеся, містере Вілсоне, вигукнув Вінсент Сполдінг. Там я впораюсь і сам. З якої години я буду у вас зайнятий? З 10-ї до 2-ї пополудні. Робота в позичкових касах припадає, звичайно, на вечірні години, містере Холмсе, здебільшого по четвергах і п'ятницях, напередодні получки. Отже, подумав я, непогано б заробити дещицю в ранковий час. До того ж я знав, що мій помічник – людина надійна. Отже, гав не ловитиме, коли щось трапиться. «Час мене цілком влаштовує», – сказав я. «А яка платня?» 4 фунти на тиждень. А яка робота? Робота суто номінальна. Що ви називаєте суто номінальною роботою? Ви повинні бути в конторі або принаймні в будинку, де вона міститься весь час. Якщо ви кудись вийдете, то назавжди втратите роботу. В заповіті про це сказано гранично чітко. Ви не виконаєте умов, коли хоч раз вийдете з контори в ці години. «Я не вийду,
бо це ж усього 4 години. В разі порушення вас ніщо не виправдає, зауважив містер Дункан Росс. Ні хвороба, ні справи, ніщо. Ви мусите постійно сидіти на місці або втратите службу. А що ж я робитиму? Переписуватимете британську енциклопедію. Перший том лежить там у шафі. Чорнило, пера, папір, писальний, промокальний ваші. У вашому розпорядженні цей стіл і стілець. Ви зможете стати до роботи завтра? Зможу, відповів я. Тоді до побачення, містере Джейбезе Вілсоне. І дозвольте мені ще раз привітати вас із такою гарною посадою, яку вам поталанило посісти. Він уклонився, а я вийшов з кімнати і рушив із своїм помічником додому, не чуючи під собою від щастя ніг. Весь день ця подія не йшла мені з голови, але надвечір настрій мій знову підупав. Бо я зовсім був переконав себе, ніби все це діло величезний обман, хоч і не міг здогадатись, яку мету він переслідує. Неймовірно, що хтось залишив такий заповіт, і що мені платитимуть такі гроші майже задурно за звичайнісіньке переписування британської енциклопедії. Вінсент Сполдінг, як міг, підбадьорював мене, але, лягаючи спати, я переконав себе не встрявати в це діло. Проте вранці я все ж таки вирішив будь-що перевірити, дурили мене чи ні. Купивши на пені чорнила, прихопивши гусяче перо із 7 чималих аркушів паперу, я подався на Попс-Корт. На мій подив і радість, там усе було добре. Мене чекав стіл і містер Дункан Росс. Він сказав мені починати з літери «А» і залишив мене самого. Проте час від часу він зазирав до кімнати перевірити, чи я працюю. О 2:00 пополудні він попрощався зі мною, похваливши за те, що я встиг стільки переписати, і замкнув за мною двері. Так тривало день у день, містере Холмсе, і в суботу мій начальник поклав переді мною на стіл 4 золотих суверени, платню за тиждень. На другий тиждень було так само, на третій теж. Щоранку я приходив до контори о 10:00 і йшов додому о 2:00. Поступово містер Дункан Росс почав приходити не частіше 1 разу на день, а потім і зовсім перестав. Проте я, зрозуміла річ, ні на мить не наважувався покидати кімнату, бо не знав, коли він прийде, а місце було таке вигідне і так мене влаштовувало, що я не хотів ним ризикувати. Отак минуло 8 тижнів. Я вже переписав про абатів, артилерію, архітектуру та Аттіку і сподівався незабаром розпочати літеру «Б». Я витратив чимало грошей на папір, і списані мною аркуші заповнили майже всю полицю, та раптом усе закінчилося. Закінчилося? Так, сер, закінчилося сьогодні вранці. Як звичайно, я прийшов на роботу о 10:00 годині, але двері були замкнені, і на них висів прибитий гвістком квадратний аркуш картону. Ось він, читайте самі. Він простяг нам шмат білого картону розміром з аркуш нотного паперу. На ньому було написано «Спілку рудих розпущено 9 жовтня 1890 року». Ми з Шерлоком Холмсом якийсь час розглядали оголошення і засмучене обличчя містера Джейбеза Вілсона. Потім комічний бік події заступив від нас усе інше,
і ми голосно зареготали. «Не бачу нічого смішного», – вигукнув наш клієнт, почервонівши до коріння свого вогненно-рудого волосся. «Як ви тільки те й можете що сміятися з мене, я звернусь до когось іншого». «Ні-ні-ні», – заперечив Холмс, злегка підштовхуючи Джейбеза Вілсона назад на стілець, з якого той був напівпідвівся. «Я ні за що в світі не хотів би відмовитись від вашої справи. Вона незвичайна, і це просто надихає мене. Але не ображайтеся, в ній все ж таки є щось кумедне. Скажіть, до чого ви вдалися, побачивши на дверях цей картон?» Я був приголомшений, сер. Я не знав, що робити. Тоді я обійшов усі сусідні контори, але в жодній з них ніхто нічого не знав. Кінець кінцем я подався до хазяїна будинку, який жив на першому поверсі, і через це мав усе знати, і спитав його, чи не може він сказати, що трапилося з спілкою рудих. Хазяїн відповів, що навіть не чув про таку установу. Тоді я спитав, хто такий містер Дункан Росс. Хазяїн відказав, що вперше чує це ім'я. Пояснив я, отой пан з 4-ї квартири. Це рудий? Еге ж. О, відповів хазяїн, його звуть Вільям Морріс. Він стряпчий і тимчасово наймав у мене помешкання для роботи, поки буде готова його нова квартира. Він виїхав учора. А де його можна знайти? У новій конторі. Він дав мені адресу: вулиця Короля Едуарда, номер 17, біля собору Святого Павла. Я пішов за цією адресою, містере Холмсе, але коли дістався туди, побачив, що то протезна майстерня, і ніхто там ніколи не чув ні про містера Вільяма Морріса, ні про містера Дункана Росса. «І що ви зробили після цього?» – спитав Холмс. Повернувся додому на Сакс-Кобург-сквер і порадився зі своїм помічником. Проте він нічим не зміг мені допомогти, лише сказав, що треба почекати, бо мене, напевно, повідомлять поштою. Але це мене аж ніяк не влаштовувало, містере Холмсе. Я зовсім був не схильний втратити таке гарне місце без боротьби. Тому, прочувши, що ви даєте гарні поради бідним людям, які потрапили в скруту, прийшов оце просто до вас. І вчинили дуже мудро, промовив Холмс. Ваш випадок пречудовий, і я з великою охотою ним займуся. З вашої розповіді я роблю висновок, що справа ця серйозніша, ніж могло здатися на перший погляд. «А вже ж серйозніша!» – вигукнув містер Джеймс Вілсон. «Адже я втратив 4 фунта на тиждень». На мою думку, зауважив Холмс, вам нема чого нарікати на цю незвичайну спілку. Навпаки, ви заробили 30 фунтів, не кажучи вже про здобуті вами широкі знання всіх предметів, що починаються на літеру «А». Отже, ви нічого не втратили. Згодний з вами, сер, але я хочу знайти цих людей, дізнатися, хто вони такі, нащо втнули зі мною такий жарт, коли це жарт. А він обійшовся їм недешево, в 32 фунти. Ми спробуємо все з'ясувати. Та спершу кілька запитань, містере Вілсоне. Оцей ваш помічник, який звернув вашу увагу на оголошення. Скільки він у вас до того служив? Десь із місяць. Як ви його знайшли? Він прийшов за оголошенням. Він був єдиний претендент? Ні, їх з'явилося з дюжину. А чому ви взяли саме його? Бо він був моторний і заправив недорого. Половину платні? Так. Який він із себе?
цей Вінсент Сполдінг. Невеличкий на зріст, кремезний, моторний, на обличчі ні бороди, ні вусів, хоч йому вже під 30, на лобі біла пляма від кислоти. Холмс випростався на своєму стільці, надзвичайно схвильований. «Я так і думав», – сказав він. «Чи не помітили ви в нього у вухах дірочок для сережок?» «Помітив, сер. Він сказав, що їх проколола циганка, коли він був ще хлопцем». «Так», – промовив Холмс, розслабившись і поринувши в свої думки. «Він і досі у вас?» «Так, сер. Я оце тільки недавно його бачив». «А як він займався вашими справами, коли вас не було?» «Не можу поскаржитись, сер. Та зранку роботи у моїй касі не дуже багато». «Чудово, містере Вілсоне. За день чи два я матиму задоволення повідомити вас, якої я думки про цю подію. Сьогодні субота, і я сподіваюся, що в понеділок ми все закінчимо». «Ну», – сказав Холмс, коли наш відвідувач пішов, – «що ви про це думаєте, Вотсоне?» «Нічого не думаю», – щиро признався я. «Неймовірно, таємнича справа. Ну, найбільш химерні речі виявляються найменш таємничими», – зауважив Холмс. «Саме банальні, безбарвні злочини розгадати буває найважче, так само, як опізнати людину, що її обличчя нічим не вирізняється. Але з цим випадком я мушу діяти негайно». «А що ви збираєтесь робити?» – спитав я. «Курити», – відповів Холмс. «Завдання на 3 люльки. Прошу вас не обзиватись до мене хвилин із 50. Він скоцюрбився в кріслі, підтягши коліна аж до свого орлиного носа, застиг так, заплющивши очі, а його чорна глиняна люлька вистромилась уперед, наче дзьоб якогось дивного птаха. Я вже був подумав, що Холмс спить, та й собі закуняв. Коли раптом він схопився на ноги, як людина, що дійшла твердого висновку, і поклав люльку на камін. «Сьогодні в Сент-Джеймс-Холлі грає Сарасате», – зауважив він. «Що ви про це думаєте, Вотсоне? Чи можуть ваші пацієнти обійтись без вас кілька годин?» «Я сьогодні вільний. Взагалі моя практика забирає в мене не дуже багато часу. Тоді надягайте капелюха і ходімо. Спершу ми навідаємося у Сіті і по дорозі десь попоїмо. В програмі багато німецької музики, яка мені подобається більше, ніж італійська або французька. Вона сповнена думки, а я хочу сьогодні дещо подумати. Ходімо!» Ми проїхали підземкою аж до Олдерсгейта, а там пройшли трохи пішки і опинились на Сакс-Кобург-сквер, місці подій, про які чули вранці. Це був тісний майданчик, що марно силкувався приховати свою мізерність. Власне, не майданчик, а малесенький обгороджений клаптик землі, оточений з 4 боків бруднуватими двоповерховими цегляними будинками, де трохи бур'яну і кілька прив'ялих лаврових кущів провадили тяжку боротьбу з димним отруйним повітрям. 3 позолочені кулі, коричнева вивіска з написом «Джеймс Вілсон», що висіла на одному з наріжних будинків, вказували на місце, де наш рудочубий клієнт вів своє діло. Шерлок Холмс, схиливши голову набік, зупинився перед позичковою касою, і його очі, оглядаючи її, яскраво блиснули з-під примружених повік. Потім він повільно пройшовся вулицею, так само пильно вдивляючись у будинки. Нарешті біля позичкової каси
Він двічі чи тричі щосили вдарив по бруківці своєю палицею, далі підійшов до дверей і постукав. Двері відчинив жвавий, чисто поголений молодик і запросив Холмса війти. «Дякую», – відповів Холмс, – «але я хотів лише спитати вас, як пройти звідси на Стренд?» «На 3-му перехресті праворуч, на 4-му ліворуч», – швидко відповів помічник Джейбеза Вілсона, зачиняючи двері. «Моторний хлопець, моторний», – зауважив Холмс, коли ми подалися геть. «Щодо моторності, то він, на мою думку, посідає 4-те місце в Лондоні, а щодо хоробрості, то може сміливо претендувати на 3-те. Я чув про нього раніше». «Очевидно, – сказав я, – помічник містера Вілсона дуже багато важить у цій таємниці зі спілкою рудих. Я певен, ви спитали дорогу тільки для того, щоб подивитись на нього». «Не на нього. А на що ж?» «На коліна його штанів». «І що ж ви побачили?» «Те, на що сподівався». «На що ж ви стукали в бруківку?» «Любий докторе, зараз треба спостерігати, а не розмовляти. Ми розвідники у ворожій країні. Ми вже дещо знаємо про Сакс-Кобург-сквер. Ходімо тепер досліджувати стежку з другого її боку. Вулиця, на якій ми опинились, зайшовши за ріг, різнилася від Сакс-Кобург-сквер так, як різниця картина від свого зворотного боку. Це була одна з основних артерій міста, що зв'язувала Сіті з його північною та південною половинами. Проїжджа частина була геть уся забита навантаженими хурами, що рухались 2 зустрічними потоками, а тротуари чорніли юрбами перехожих, які квапились у своїх справах. Дивлячись на шеренги багатих крамниць і поважних ділових контор, важко було навіть уявити, що з другого їх боку притулився занеханий забутий майдан. «Дайте мені роздивитися», – промовив Холмс, зупиняючись на розі й уважно дивлячись вздовж вулиць. «Я повинен запам'ятати, в якому порядку стоять тут будинки. Моя пристрасть – досконало вивчати Лондон. Це тютюнова крамниця Мортімера, а це газетна крамничка, там Кобурзька філія міського і приміського банків, далі вегетаріанський ресторан і каретні майстерні Макфорлейна. Це вже в сусідньому кварталі. Ну, докторе, ми своє зробили, тепер можна трохи розважитись. Бутерброд, чашка кави і до країни скрипок, де все лагідність, ніжність і гармонія, і немає рудих клієнтів, що дратують нас своїми головоломками. Мій друг кохався в музиці і був не лише добрим виконавцем, але й неабияким композитором. Незмірно щасливий, він просидів увесь вечір у кріслі, м'яко ворушачи в такт музиці своїми довгими тонкими пальцями. І його лагідне усміхнене обличчя, томливі замріяні очі так не нагадували Холмса детектива, безжалісного, розумного, завжди готового діяти, що аж не вірилось. У його незвичайній вдачі повсякчас проявлялась двоїста природа цієї людини. І я часто думав, що дивовижна точність та проникливість народилася у ньому в боротьбі з поетичним, схильним до споглядання життєвим началом. Він легко переходив від цілковитої розслабленості до всепереможної енергійності, і я добре знав, що він ніколи не буває такий справді грізний, як тоді, коли безтурботно сидить у своєму кріслі та займається імпровізаціями і старими книжками. Аж раптом Холмса
поймала мисливська пристрасть, яскрава могутність його мислення зростала до рівня інтуїції, і ті, хто не був обізнаний з його методами, починали дивитися на нього з підозрою, як на людину, чий розум дуже різниться від розуму інших смертних. Побачивши його того вечора на концерті в Сент-Джеймс-Холі, коли він поринув у світ музики, я відчув, що для тих, на кого він вийшов полювати, настають скрутні часи. «Ви, докторе, певно, хочете йти додому?» – зауважив він, коли ми вийшли на вулицю. «Безперечно, куди ж іще? А я повинен зробити одне діло. Воно забере в мене кілька годин. На Кобург-сквері затівається щось серйозне». «Серйозне?» «Там готується великий злочин, але я впевнений, що ми встигнемо перешкодити йому. Правда, сьогодні субота, і це значно ускладнює справу. Мені потрібна буде ваша допомога». «О котрій годині?» «Не раніше, як о 10-й. Я буду на Бейкер-стріт о 10-й. «Дуже добре. Але слухайте, докторе, справа небезпечна. Будьте ласкаві, покладіть у кишеню свій револьвер». Він помахав мені рукою, рвучко повернувся і миттю зник у натовпі. Я впевнений, що не дурніший за інших, але мене завжди гнітило усвідомлення власної тупості, коли я мав справу з Шерлоком Холмсом. Адже я чув те саме, що чув він, бачив те саме, що й він, але його слова свідчили, насправді він бачив не лише те, що трапилось, але й те, що мало трапитись. Тим часом, як мені вся справа й досі здавалася заплутаною та безглуздою. Їдучи додому в Кенністон, я ще раз перебирав подумки все, починаючи з незвичайної розповіді рудочубого переписувача британської енциклопедії і кінчаючи відвіданими Сакс-Кобург-скверу та лиховісними словами Холмса, що їх він сказав мені на прощання. Що це за нічна експедиція? І чому я повинен іти озброєним? Куди ми поїдемо і що робитимемо? Правда, Холмс натякнув мені, що гладколиций помічник власника позичкової каси – страшна людина, яка може вчинити великий злочин. І я намагався розгадати цю загадку, але, втративши всяку надію на успіх, мусив відмовитись від свого наміру і почекати ночі, яка мала все прояснити. Була 9:45, коли я вийшов із дому. Я проминув Гайд-парк, потім Оксфорд-стріт і опинився на Бейкер-стріт. Біля під'їзду Холмсового помешкання стояли 2 кеби. З передпокою я почув на горі розмову. Війшовши до кімнати, я побачив у Холмса 2 чоловіків, з якими він жваво розмовляв. Одного з них я знав, це був Пітер Джонс, агент поліції. Другий був довготелесий, худий, похмурий чоловік у дуже блискучому капелюсі й гнітюче бездоганному фраці. «От ми й зібралися», – сказав Холмс, застібаючи гудзики своєї горохового кольору куртки й беручи з полиці важкий мисливський хлист. «Вотсоне, ви, здається, знайомі з містером Джонсом із Скотланд-Ярду? Дозвольте представити вас містерові Меріуезеру, який має взяти участь у сьогоднішньому нічному поході. Як бачите, докторе, ми знову полюємо в парі», – промовив Джонс своїм звичайним, бундючно зарозумілим тоном. «Наш друг Холмс – незамінна людина, коли починається полювання. Про те, щоб зацькувати звіра, йому потрібна допомога старого пса. Сподіваюсь, полювання не закінчиться пшиком», – похмуро зауважив містер Меріуезер. На містера Холмса
Ми можемо у всьому покластися, сер, пишномовно проказав поліцейський агент. У нього свій власний метод, правда, занадто затеоретизований та фантастичний. Хай містер Холмс не ображається, що я так кажу, і він має хист справжнього детектива. Досить сказати, що двічі або й тричі взяти хоча б ту справу про вбивство в Шолто або справу про коштовності, він виявив куди більше проникливості, ніж поліція. «О, як ви так говорите, містер Джонсе, тоді все гаразд», – з повагою мовив незнайомий. «Та це ж таки шкода, що сьогодні доведеться обійтися без Робера. Це буде перший суботній вечір за останні 27 років, коли я не гратиму в карти. Сьогодні ви гратимете на значно більшу ставку, ніж досі, і гра буде захоплююча. Ваша ставка, містере Меріуезере, в цій грі – 30 тисяч фунтів, а ваша, Джонсе, це людина, яку ви хочете схопити. А вже ж, Джон Клей – це вбивця, злодій, фальшивомонетчик і зломщик, – сказав Джонс. Він ще молодий, містере Меріуезере, але вже неперевершений у своїй професії. І на жодного іншого злочинця в Лондоні я не надів би наручників так охоче, як на нього. Він дивовижна людина, цей молодий Джон Клей. Його дід був герцог, а сам він учився в Ітоні і в Оксфорді. Мозок його такий же вправний, як і пальці. І хоча ми на кожному кроці натрапляємо на сліди його дій, проте не знаємо, де шукати його самого. Одного тижня він здійснює крадіжку із зломом у Шотландії, іншого збирає гроші на будівництво дитячого притулку в Корнуелі. Я вже кілька років ганяюсь за ним, а ще й разу його не бачив. Сьогодні я матиму приємність представити його вам. Я також мав одну чи дві невеличкі справи з містером Джоном Клеєм. І згодний з вами, він неперевершений у своїй професії. Проте уже початок на 11-ту, і нам час вирушати. Ви вдвох сідайте в перший кеб, а ми з Вотсоном поїдемо за вами слідом. Під час нашої тривалої поїздки Шерлок Холмс був не дуже балакучий і, відкинувшись на спинку сидіння, мугикав, почуті на концерті мелодії. Ми довго котили безкінечним лабіринтом, освітлених газовими ліхтарями вулиць, поки нарешті дістались до Фарінгтон-стріт. «Тепер уже близько», – зауважив мій друг, – «цей Меріуезер – директор банку. Він особисто зацікавлений у сьогоднішній справі. Я подумав, що нам не зле буде мати коло себе і Джонса. Він непоганий хлопець, хоч і зовсім непридатний до своєї роботи. Але в нього є одна позитивна риса. Він хоробрий, як бульдог, і чіпкий, як рак, коли вже хтось потрапить йому до рук. Ну, от ми й приїхали. Нас уже чекають. Ми були на тій самій багатолюдній вулиці, що й уранці. Відпустивши кеб і йдучи слідом за містером Меріуезером, ми проминули вузький коридор і зайшли в бічні двері, які він відчинив для нас. Там теж був невеличкий коридор, що закінчувався масивними залізними дверима. Відчинивши їх, ми спустились униз гвинтовими кам'яними сходами і опинилися ще перед одними дверима, не менш міцними. Містер Меріуезер зупинився, засвітив ліхтар і повів нас униз, якимсь проходом, де пахло землею. Проминувши ще одні треті двері, ми дісталися до величезного чи то склепу, чи то підземелля, захаращеного великими й важкими ящиками. «Згори до вас
забиратися не дуже легко, зауважив Холмс, піднявши ліхтар і озираючись довкола. Знизу теж, отказав містер Меріуезер, ударивши палицею по одній з плит, якими було викладено підлогу. О, звук такий, ніби там порожнеча, здивовано вигукнув він. Я змушений попросити вас поводитись трохи тихіше, сердито мовив Холмс. Ви вже поставили під загрозу успіх усієї операції. Будьте ласкаві, сядьте на якийсь ящик і не заважайте. Поважний містер Меріуезер з украй ображеним виглядом усівся на ящик, а Холмс опустився навколішки і з допомогою ліхтаря та збільшуваного скла заходився ретельно вивчати щілини між плитами. Це забрало в нього кілька секунд, а тоді він підвівся і сховав скло в кишеню. У нас попереду не менше години, зауважив він, бо вони навряд чи почнуть діяти, поки шановний лихвар як слід не засне. Тоді вони не гаятимуть і хвилини, бо що швидше впораються, то більше часу матимуть для втечі. Зараз ми, докторе, перебуваємо, як ви вже безперечно вгадали, в підвалі міського відділення одного з найбільших лондонських банків. Містер Меріуезер, голова його правління, він охоче пояснить вам, чому найвизначніші лондонські злочинці виявляють нині таку цікавість до цього підвалу. «Це через наше французьке золото», – пошепки мовив голова. «Нас уже кілька разів попереджали, що його можуть спробувати вкрасти». «Французьке золото?» «Так. Кілька місяців тому в нас виникла потреба зміцнити свої ресурси, і ми з цією метою позичили у французького банку 30 тисяч наполеондорів. Згодом стало відомо, що ми навіть не розпакували гроші і що вони лежать у нас у підвалі. В ящику, на якому я сиджу, 2000 наполеондорів, перекладених свинцевою фольгою. Наш запас золотих зливків зараз набагато більший, ніж прийнято тримати в одному відділенні, і члени правління виявляють з цього приводу неабиякі побоювання. До того ж, вельми обґрунтовані, зауважив Холмс. Ну, а тепер час трохи підготуватися. На мою думку, десь за годину настане вирішальний момент у всій цій справі. А поки що, містере Меріуезере, треба зачинити дверцята цього потаємного ліхтаря. І сидіти в темряві? Боюсь, що так. У мене в кишені є колода карт, і оскільки нас 4, ви могли б зрештою зіграти в робер. Але я бачу, що приготування наших супротивників зайшли дуже далеко, і ми не можемо ризикувати, світячи світло. Перш за все, нам слід зайняти потрібні місця. Вони, хлопці, відчайдушні, і хоч ми й заскочимо їх зненацька, можуть заподіяти шкоди, коли ми не будемо обережні. Я стану за цим ящиком, а ви, будь ласка, сховайтеся за тими. Потім, коли я спрямую на них світло, мерщій кидайтесь на них. Якщо вони стрілятимуть, Вотсоне, не вагайтесь, стріляйте собі. Я поклав револьвер зі зведеним курком на кришку дерев'яного ящика, за яким ховався. Холмс зачинив дверцята ліхтаря, і ми поринули в суцільну темряву, таку чорну, якої раніше я ніколи не бачив. Проте в повітрі чути було запах гарячого металу, а це свідчило, що ліхтар горить і готовий спалахнути першої ліпшої миті. Раптовий морок, холодна вогкість підвалу якось підкоряли, створювали пригнічений настрій, та й нерви були в мене від чекання напружені до краю. У них лише один шлях до відступу, прошепотів Холмс. Назад,
через будинок на Сакс-Кобург-сквер. Сподіваюсь, Джонсе, ви зробили те, про що я вас просив? Там біля дверей їх зустрінуть інспектор і 2 констеблів. Отже, ми заткнули всі дірки. А тепер треба мовчати й чекати. Як повільно плинув час. Згодом я з'ясував, ми просиділи в підвалі щось із години з чвертю, але тоді мені здавалося, ніби ніч на горі вже минула, і починається світанок. Я відчував утому, все тіло заклякло, бо я боявся навіть поворухнутись, та ще й нерви були напружені до краю, а слух так загострився, що я не тільки чув, як дихають мої товариші, але навіть міг відрізнити глибокий, важкий подих опасистого Джонса від легкого, схожого на зітхання подиху директора банку. Раптом моє око вловило проблиск світла. Спершу це була всього лише тьмяна цяточка на камінній підлозі. Далі вона видовжилась і перетворилася на жовту смужку. Потім, несподівано й безшумно, утворилася щілина і з'явилася рука, біла, майже жіноча рука, яка ніби щось шукала в колі світла. З хвилину або й більше рука, карлючачи пальці, стирчала з підлоги. Потім вона так само раптово зникла, і знову все потонуло в мороці, світилася тільки, як і перша тьмяна цяточка, що позначала щілину між плитами підлоги. Проте світло зникло лише на мить. З різким скреготом одна з широких кам'яних плит відсунулась набік. Утворився широкий квадратний отвір, з якого заструменіло світло ліхтаря. Звідти визирнуло чисто виголене, схвильоване обличчя. Незнайомий пильно озирнувся довкола, поклавши лікті на край отвору, виліз спершу на плечі, далі до середини, потім став коліньми на підлогу. Замить він уже був коло отвору і тяг нагору свого спільника, теж маленького та гнучкого, з блідим обличчям і кучмою яскраво-рудого волосся. «Шлях вільний», – прошепотів він. «Ти взяв мішки зубило?» «О, чорт! Стрибай! Арчі, стрибай! А я їх затримаю!» Шерлок Холмс рвонув уперед і вхопив пришельця за комір. Другий пірнув назад у нору, тільки піджак затріщав, коли Джонс учепився йому в поли. В світлі ліхтаря блиснуло дуло револьвера, але хлист Холмса опустився на руку, що його тримала, і зброя з брязкотом упала на камінну підлогу. «Марні зусилля, Джоне Клею», – чемно промовив Холмс, – «у вас немає ніяких шансів». «Бачу», – відповів той з граничним спокоєм, – «але в мого напарника все гаразд, хоч ви відрізали йому полу піджака. Біля дверей його чекає аж 3, – скептично зауважив Холмс. «О, ви, бачу, продумали все до дрібниць. Я мушу поздоровити вас». «А я вас», – відповів Холмс. «Ваша вигадка з рудим волоссям нова і надзвичайно вдала». «Зараз побачиш свого напарника», – проказав Джонс. «По норах він лазить вправніше, ніж я. Ну, давай, надіну тобі браслети. Прошу, не торкайтеся мене своїми брудними руками», – мовив наш бранець, коли на його зап'ястках клацнули наручники. «Вам, мабуть, невідомо, що в моїх жилах тече герцогська кров. Прошу також називати мене сер і казати «будь ласка», коли звертаєтесь до мене». «Гаразд», – відповів Джонс, витріщивши очі й хихикаючи. «Так от, будьте ласкаві, сер, пройти нагору. Та ми подамо вам кеб, щоб одвести вашу вельможність у поліцію». «Оце вже краще», – спокійно мовив Джон Клей. Він зробив нам 3 загальний уклін
і незворушно подався геть у супроводі детектива. «Містере Холмсе», – сказав Меріуезер, коли ми рушили з підвалу слідом за ними, – «я навіть не знаю, як наш банк може віддячити вам чи винагородити вас. Немає сумніву, ви запобігли, придушили в зародку одну з найреальніших з усіх мені відомих спроб пограбувати банк. У мене були свої власні невеличкі рахунки з містером Джоном Клеєм», – зауважив Холмс. «На цю справу я трохи витратився і, сподіваюсь, банк відшкодує збитки. По суті ж, я вже дістав цілком достатню винагороду, бо мав нагоду взяти участь у єдиній в своєму роді справі і почути дивовижну розповідь про спілку рудих». «Розумієте, Вотсоне», – почав Холмс, коли ми сиділи вранці на Бейкер-стріт за склянкою віскі содовою. Від самого початку було ясно, що оголошення в газеті про спілку рудих і переписування британської енциклопедії переслідувало єдину можливу мету – щодня на кілька годин усувати з дому нашого не надто розумного лихваря. Шлях, яким цього досягнуто, дивний, але вигадати щось краще справді важко. Спосіб досягти мети, безперечно, підказаний винахідливому розумові Клея кольором волосся його підручного. 4 фунти на тиждень – це просто принада, на яку спіймався Вілсон, та й що вони для них важили, коли гра йшла на тисячі? Вони дають у газеті оголошення, один шахрай тимчасово наймає помешкання для контори, другий підохочує свого хазяїна спробувати щастя, і обидва забезпечують собі можливість щодня користатися з його відсутності. Почувши про помічника, який найнявся за половину платні, я зразу збагнув, що в нього є на це поважні причини. Але як ви вгадали, що то за причини? Якби в домі була жінка, я запідозрив би звичайнісіньку інтрижку, проте підстав для цього не виявилось. Діло в нашого клієнта невеличке, та й удома немає нікого, що могло б виправдати такі складні приготування і такі витрати. Отже, їх цікавило щось поза межами будинку, але що? І тут я згадав про любов помічника до фотографії і про те, що він постійно сидить у підвалі. Підвалі – ось де кінчик провідної нитки. Потім я навів довідки про цього помічника рудого і з'ясував, що мені доведеться мати справу з найбільш зухвалим і відважним злочинцем у всьому Лондоні. Адже ж він щось робив у підвалі. По багато годин на день протягом кількох місяців. Що б це могло кінець кінцем означати? Додуматись можна було лише до одного – він робив підземний хід у якусь іншу будівлю. Отаких висновків я дійшов, коли ми подалися глянути на місце події. Я здивував вас, постукавши палицею по бруківці. Це я дізнавався, в який бік робиться підкоп – перед будинком чи позаду. Перед будинком його не було. Тоді я подзвонив, як і сподівався, двері відчинив помічник. У нас із ним траплялися сутички, але в очі один одного ми ще не бачили, та я не дивився на його обличчя. Коліна його штанів – ось що цікавило мене. Ви, мабуть, і самі помітили, які вони в нього зношені, м'яті, брудні. Вони свідчили про довгі години копання. Залишилося з'ясувати одне – куди вони підкопуються. Завернувши за ріг, я побачив, що міські і приміські банки стоять впритул до контори нашого друга і зрозумів – загадку розгадано. Ви поїхали після концерту додому,
А я відвідав спершу Скотланд-Ярд, а потім голову правління банку. Результати ви бачили. А як ви здогадалися, що вони спробують пограбувати банк саме цієї ночі? Спитав я. Коли вони закрили свою контору спілки рудих, це означало, їм уже байдуже, дома містер Джейбес Вілсон чи ні. Іншими словами, вони закінчили підкоп. До того ж для них було важливо використати його чим швидше, бо підкоп могли виявити, а золото вивезти. Найзручніший день для них – субота, бо це давало їм для втечі аж 2 дні. З цих міркувань я й припустив, що вони з'являться сьогодні вночі. Ви міркували бездоганно, захоплено гукнув я. Цей випадок урятував мене від нудьги, сказав Холмс, позіхаючи. Та Леле, я знову відчуваю, як вона огортає мене. Все моє життя – безперервне зусилля врятуватися від банальної одноманітності існування. А отакі маленькі загадки допомагають мені в цьому. Ви справжній благодійник нації, промовив я. Холмс знизав плечима. Згоден. Мабуть, таки я приношу певну користь, зауважив він. Людина – ніщо, робота – все, як писав Гюстав Флобер у листі до Жорж Санд. Таємниця Боскомської долини. Одного ранку, коли ми з дружиною снідали, покоївка подала мені телеграму. Вона була від Шерлока Холмса, і в ній говорилось: «Чи не могли б ви приділити мені пару днів? Мене щойно викликано телеграмою Західної Англії зв'язку трагедією Боскомської долині. Буду радий, якщо поїдете зі мною. Повітря, пейзаж чудові. Виїздіть Паддінгтона поїздом 11:15». «Що ти йому відповіси, любий?» – спитала дружина, глянувши на мене. «Поїдеш?» «Навіть не знаю, що йому відповісти. Зараз у мене багато пацієнтів». «О, а Струзер прийме їх замість тебе. Останнім часом ти трохи змарнів. Думаю, переміна обстановки піде тобі на користь. До того ж ти завжди так цікавишся справами, що їх розслідує Шерлок Холмс. Я був би невдячний, якби не цікавився ними. Адже завдяки одній з них доля мені послала тебе», – відповів я. «Але якщо їхати, то треба негайно збиратись, бо часу в мене тільки півгодини». Досвід табірного життя в Афганістані прислужився мені принаймні в тому, що зробив з мене моторного і завжди готового вирушати в дорогу мандрівника. Мені небагато треба, речей я беру мало, отож менш ніж за 30 хвилин я сидів у кебі із своїм саквояжем і мчав на Паддінгтонський вокзал. Шерлок Холмс походжав на платформі, сірий дорожній плащ і суконна кепка робили його високу худорляву фігуру ще вищою і худорлявішою. «Дуже добре, що ви прийшли, Вотсоне», – сказав він. «Я зовсім інакше почуваю себе, коли поряд людина, на яку можна цілком покластися.
Місцева поліція або нічого не робить, або поводиться не безсторонньо. Якщо ви займете 2 місця в кутках, я візьму квитки. У купе були тільки ми з Холмсом та купа газет, які він приніс із собою. Холмс уважно їх читав, відриваючись лише для того, щоб записати щось і подумати над прочитаним. Так ми проїхали Рейдінг. Раптом він скатав газети в один величезний сувій і закинув його в багажну сітку. «Ви що-небудь чули про цей випадок?» – спитав він. «Ані слова. Ось уже кілька днів я не заглядаю в газети». Лондонська преса не подавала надто детальних звітів. Я оце тільки що проглянув усі останні газети, щоб вивчити подробиці. З того, що мені тепер відомо, нас чекає одна з тих начебто нескладних справ, які в кінцевому підсумку виявляються надзвичайно важкими. Це звучить трохи парадоксально, але це чиста правда. Винятковість майже завжди дає ключ для розгадки. Що невиразніший і банальніший злочин, то важче виявити злочинців. Та хоч би як там було, в нашому випадку на сина вбитого падають дуже серйозні підозри. Отже, це вбивство? Ну, є таке припущення. Я нічого не прийму на віру, поки не ознайомлюся з усіма обставинами. Зараз я в кількох словах, наскільки мені самому пощастило в ній зорієнтуватися, змалюю вам ситуацію. Боскомська долина – це сільська місцевість недалеко від Росса в графстві Хартфордшир. Найбільший землевласник у тих краях – містер Джон Тернер, який розбагатів у Австралії і кілька років тому повернувся на батьківщину. Одну зі своїх ферм, а саме Хазерлі, він віддав в оренду містеру Чарльзу Маккарті, теж колишньому австралійцю. Вони познайомились у тій колонії, отож природно на новому місці оселилися якомога ближче один до одного. Тернер, безперечно, був багатший, тому Маккарті зробився його орендарем. Проте, здається, вони залишилися друзями і були на рівній нозі, бо їх часто бачили разом. Маккарті мав сина-одинака, 18-річного хлопця, Тернер – дочку такого ж віку, а дружини в обох померли. Обидві родини явно уникали товариства англійських сусідів і жили самотнім життям, хоч Маккарті любили спорт і їх часто бачили на місцевих кінських перегонах. Маккарті тримав слугу й покоївку. У Тернера було велике домашнє господарство і принаймні з півдюжини слуг. Оце й усі відомості, що їх мені пощастило зібрати про обидві родини. Тепер про саму подію. 3 червня, тобто минулого понеділка, Маккарті близько 3 години вийшов із свого дому в Хазерлі і подався до Боскомського ставка, власне, невеличкого озерця, утвореного річечкою, що тече Боскомською долиною. Вранці він їздив разом зі своїм слугою в Рос і сказав йому, що повинен поспішати, бо о 3 годині у нього важливе побачення. З того побачення живим він не повернувся. Від ферми в Хазерлі до Боскомського ставка чверть милі. І поки старий Маккарті йшов туди, його бачило 2 людей. Однією з них була стара баба, в газетах її ім'я не згадується, другим – Вільям Краудер, лісник, якого містер Тернер найняв охороняти дичину. Ці свідки твердять, ніби містер Маккарті йшов один. Лісник додає, що за кілька хвилин після зустрічі з містером Маккарті він побачив його сина, Джеймса Маккарті, який прямував у той же бік з рушницею на руці.
Наскільки я розумію, батько в цей час ще не зник у лісника з очей, а син ішов слідом за батьком. Лісник спочатку забув про цю зустріч і згадав про неї лише ввечері, почувши про трагедію. Обох Маккарті бачили і після того, як Вільям Краудер, лісник, розминувся з ними. Боскомський ставок оточує густий ліс, а край води росте трава й очерет. Пейшенес Морен, 14-річна дочка сторожа Боскомського маєтку, рвала в лісі квіти. Дівчина твердить, що в той час, як була там, вона бачила край лісу біля озерця містера Маккарті та його сина, які, так їй здалося, люто сварилися. Вона чула, що містер Маккарті-старший обзивав сина образливими слівцями, і що останній зняв руку, ніби намірявся вдарити свого батька. Її так злякала ця сварка, що вона втекла звідти, а прибігши додому, розповіла матері, що біля Боскомського ставка лаються старий і молодий Маккарті, і що вони, мабуть, поб'ються. Ледве вона встигла розповісти це, до сторожки вбіг молодий Маккарті і сказав, що знайшов свого батька вбитим у лісі, і попросив сторожа допомогти йому. Він був страшенно схвильований, без рушниці, без капелюха, а на правій руці й рукаві помітно було плями свіжої крові. Сторож погодився, і вони прийшли до мертвого тіла, що лежало на траві біля ставка. Голову покійника було розтрощено кількома ударами, завданими якоюсь важкою й тупою зброєю. Пошкодження були такі, ніби їх завдано прикладом синової рушниці, що валялась там таки на траві за кілька кроків від тіла. Юнака зразу ж заарештували. У вівторок слідство винесло вердикт – навмисне вбивство. У середу молодий Маккарті став перед мировим суддею в Россі, який передав справу на розгляд найближчої виїзної сесії суду присяжних. Таким є основні факти, що потрапили в поле зору слідчого й поліції. Важко навіть уявити більш прозору справу, зауважив я. Ніколи побічні докази не вказували на злочинця так безпомилково, як у цьому випадку. Побічні докази – річ дуже ненадійна, замислено відповів Холмс. Іноді здається, що вони прямісінько свідчать про одне, але якщо почати розглядати такі докази трохи під іншим кутом зору, то вони можуть з не меншою переконливістю свідчити про прямо протилежне. Та доводиться визнати, для юнака обставини складаються надзвичайно погано. Зовсім не виключено, що він справді злочинець. Проте знайшлися люди, серед них міс Тернер, дочка сусіда-землевласника, які вірять у невинність молодого Маккарті. І тому запросили Лестріда, ви, мабуть, пам'ятаєте його в зв'язку з етюдом у ясно-червоних кольорах, щоб він повернув справу у сприятливий для юнака бік. Лестрид, зайшовши в безвихідь, передав її мені, наслідок чого два джентльмени середнього віку мчать на захід із швидкістю 50 миль на годину, замість того, щоб безжурно перетравлювати сніданок удома. «Боюсь, факти надто очевидні», – сказав я, – «і вам не пощастить розхитати впевненість в обґрунтованості звинувачення. Немає нічого облуднішого, ніж очевидні факти», – відказав, сміючись, Холмс. «Крім того, ми можемо випадково натрапити на які-небудь інші такі ж очевидні факти, які зовсім неочевидні для містера Лестрида. Ви досить добре мене знаєте, щоб подумати, ніби я вихваляюсь, коли кажу, що я або підтверджу, або спростую його висновки, причому з допомогою прийомів, які він не здатний не тільки застосувати, а навіть зрозуміти.
взяти хоча б перший ліпший приклад. Мені абсолютно ясно, що вікно у вашій спальні з правого боку. Але маю великі сумніви, чи помітив би містер Лестрейд таку самоочевидну річ. Але яким чином? Мій дорогий друже, я добре вас знаю. Мені відома притаманна вам військова охайність. Голитеся ви щоранку, цієї пори року ще й при сонячному світлі, але з того, що ліва частина обличчя у вас виголена гірше, а внизу щелепи й зовсім неакуратно, мені цілком ясно, що вона освітлена гірше, ніж права. Я не можу собі уявити, щоб чоловік з вашими звичками, дивлячись у дзеркало при рівномірному освітленні, лишився задоволений такими результатами. Те, що я оце вам сказав, банальний приклад спостережливості й уміння робити висновки. В цьому й полягає моє ремесло, яке, можливо, прислужиться нам у майбутньому розслідуванні. В процесі дізнання виявлено одну чи дві деталі, вартих того, щоб над ними поміркувати. Що це за деталі? Виявляється, молодого Маккарті заарештували не на місці злочину, а після того, як він повернувся на ферму Хазерлі. Коли поліцейський інспектор повідомив його про арешт, він зауважив, що зовсім не здивований почути це і що заслуговує навіть більшого. Таке висловлювання мало цілком природний ефект. Усунуло рештки сумнівів, які, можливо, ще ворушились в свідомості колегії присяжних при коронері. Та ж він таким чином признався? Вигукнув я. Ні, бо слідом за цим він заявив, що невинний. Виходячи з усієї сукупності подій, що переконливо викривають молодого Маккарті, його заява про невинність щонайменше не викликає довіри. Навпаки, мовив Холмс, це єдиний світлий просвіток у хмарах. Іншого я поки що не бачу. Попри всю свою невинність, не може ж він бути таким дурним, щоб не розуміти, що обставини дуже й дуже проти нього. Якби він удавав із себе здивованого, коли його заарештували, або прикинувся обуреним, я поставився б до проявів таких почуттів з великою підозрою, тому що здивування й обурення за подібних обставин просто неприродні, хоч і здаються хитрій людині найкращою політикою. Щире поводження юнака свідчить або про його невинність, або характеризує його як людину неабиякої твердості й самовладання. Ну, а його зауваження, ніби він заслуговує більшого, також не було неприродним. Коли ви візьмете до уваги, що він перебував біля тіла вбитого і, безперечно, карався тим, що, забувши про свій синівський обов'язок, сперечався з батьком і навіть, як розповіла дівчинка, а її свідчення має велику вагу, зняв руку, наче для того, щоб його ударити. Докори сумління й щире каяття, що відчуваються в його зауваженні, видаються мені ознаками швидше незіпсованості, ніж провини. Я похитав головою. Багатьох повісили на підставі значно менш переконливих доказів, зауважив я. Згоден. І багатьох повісили помилково. А що розповідає молодий Маккарті? Боюсь, що нічого втішного для своїх захисників. Хоч одне чи два місця в його розповіді наводять на деякі роздуми. Ви знайдете все це отут, можете прочитати. Холмс видобув із сувою місцеву газету, розгорнув її й показав замітку, в якій викладали свідчення нещасного юнака. Я влаштувався в кутку купе й почав уважно її читати. Ось що там було написано.
Потім було викликано Джеймса Маккарті, єдиного сина покійного, який засвідчив таке: «Я їздив у Брістоль, пробув там 3 дні, повернувся додому вранці минулого понеділка, 3 числа. Коли я приїхав, батька не було вдома, а покоївка сказала, що він поїхав у Рос з Джоном Кобом, конюхом. Невдовзі після цього я почув, як у двері в'їхала його ресорна двоколка і, визирнувши з вікна, побачив, що він виліз з неї і швидко пішов з двору, хоча я не розумів, куди саме. Тоді я взяв свою рушницю і вирішив пройтися до Боскомського ставка з наміром постріляти кролів на іншому його боці. По дорозі я зустрів Вільяма Краудера, сторожа, який посвідчив про це, але він помиляється, вважаючи, що я йшов слідом за батьком. Я й не підозрював, що батько попереду. Коли до ставка залишалось десь близько 100 ярдів, я почув крик «Куї!». Це був сигнал, яким ми з батьком, звичайно, обмінювались. Тоді я побіг уперед і побачив його біля ставка. Він, очевидно, дуже здивувався з моєї появи і досить різко спитав мене, чого я прийшов. Відбулася розмова, дійшло до сильних висловів і мало не до бійки, бо батько дуже легко спалахував люттю і не вмів стримуватись. Бачачи, що він втрачає самовладання, я облишив його і пішов на ферму Хазерлі, та не встиг я пройти 150 ярдів, як почув позаду нелюдський зойк, що змусив мене кинутись назад. Там я побачив батька з розбитою головою, він лежав на землі й конав. Рушниця випала у мене з рук, я обняв батька, але він майже зразу ж вмер. Кілька хвилин я стояв навколішки біля нього, а тоді подався до сторожа містера Тернера, бо його будинок найближчий, попросити допомоги. Я нікого не бачив біля батька, коли повернувся на його крик, і не маю уявлення, як він дістав такі рани. Його не дуже любили, бо вдачу він мав відлюдкувату й непривітну, але, наскільки мені відомо, справжніх ворогів у нього не було. Більше я нічого не знаю. Коронер: чи ваш батько сказав вам щонебудь перш ніж вмер? Свідок: він пробормотів кілька слів, але я зміг розчути тільки одне з них – слово «пацюк». Коронер: що ви з нього зрозуміли? Свідок: воно не мало для мене ніякого сенсу. Я подумав, що він марить. Коронер: з якого приводу почалася остання сварка між вами і вашим батьком? Свідок: мені не хотілося би відповідати на це запитання. Коронер: на жаль, я змушений наполягати на відповіді. Свідок: але для мене це неможливо. Запевняю вас, що розмова з батьком не мала відношення до трагедії, яка потім сталася. Коронер: це вирішить суд. Мені не треба пояснювати вам, що ваша відмова завдасть вам значної шкоди під час майбутнього розгляду справи в суді. Свідок: а проте я не маю права відповідати. Коронер: як я зрозумів, крик «Куї» був для вас із батьком звичайним умовним сигналом. Так. Коронер: тоді як могло трапитись, що він подав вам цей умовний сигнал, перш ніж побачив вас, і навіть не відаючи, що ви повернулися з Брістоля? Свідок, дуже розгубившись: не знаю. Присяжний засідатель: чи не помітили ви чого-небудь підозрілого, коли, почувши крик, повернулися назад і побачили, що вашого батька смертельно поранено? Свідок: нічого певного. Коронер: що ви хочете цим сказати? Свідок: я був такий збуджений і схвильований, коли вибіг з лісу, що думав тільки про батька, більше ні про що. Проте у мене склалося якесь непевне враження, ніби в той час, коли я біг, ліворуч від мене на землі щось лежало. Мені здалося сірого кольору, мабуть, якийсь одяг або, може, плед.
а коли я підвівся з колін і пошукав ту річ очима, її вже не було. Коронер, ви хочете сказати, що вона зникла до того, як ви пішли по допомогу? Свідок? Так, тоді. Коронер, ви не можете сказати, що то було? Свідок? Ні, я просто відчув, що там щось є. Коронер, а на якій відстані від тіла? Свідок? Приблизно на відстані дюжини ярдів. Коронер, а на якій відстані від краю лісу? Свідок? Приблизно на такій самій. Коронер, отже, та річ зникла в той час, коли ви були за дюжину ярдів від неї. Свідок, так, але я стояв спиною до неї. На цьому допит свідка було закінчено. Я бачу, сказав я під кінець допиту, коронер своїми зауваженнями досить таки допік молодому Маккарті. Він звернув увагу і не безпідставно, як на суперечливість ствердження про те, ніби батько подав синові сигнал, перш ніж його побачив, так і на відмову сина переказати зміст розмови з батьком, на дивне витлумачення слів умираючого. Усе це, як зауважив коронер, красномовно свідчить проти сина. Холмс стиха розсміявся й улігся на м'якому сидінні. Ви з коронером обидва щосили намагаєтеся не помічати найпереконливіших деталей, які свідчать на користь юнака, мовив він. Хіба ви не бачите, що твердите то про наявність у нього багатої уяви, то одночасно про те, що її в нього обмаль? Обмаль – це коли ви думаєте, що він не міг би винайти досить привабливої причини сварки, аби прихилити до себе симпатії колегії присяжних, а багато – це коли вважаєте його здатним з якихось потаємних міркувань на щось таке перебільшене, як згадка вмираючого про пацюка або розповідь про випадок із зникненням одягу. Ні, сер, у цій справі я дотримуватимусь тієї точки зору, що все сказане юнаком правда, а там подивимось, куди приведе нас ця гіпотеза. А тепер я почитаю Петрарку. Ось у мене кишенькове видання. І більше не скажу про цю справу ні слова, поки ми не прибудемо на місце дії. Другий сніданок в Суіндоні, куди, я бачу, ми приїдемо через 20 хвилин. Була майже 4:00 година, коли ми, проминувши чудову Страутську долину і переїхавши широкий блискотливий Северен, опинилися нарешті в гарненькому містечку Рос. На платформі нас чекав худючий, схожий на тхора, непоказний і пронозуватий на вигляд чоловік. Незважаючи на легкий коричневий плащ та шкіряні краги, які він узув з поваги до сільської місцевості, я без великих зусиль упізнав у ньому Лестрида зі Скотланд-Ярду. З ним ми доїхали до готелю «Хірфорд Армс», де для нас уже було приготовлено кімнату. «Я замовив екіпаж», – сказав Лестрид, коли ми пили чай. «Мені відома ваша діяльна натура, і я знаю, що ви не почуватимете себе щасливим, поки не потрапите на місце злочину». «Це дуже гарно і люб'язно з вашого боку», – відповів Холмс. «Але геть усе залежить від показань барометра». Лестрид розгубився. «Я не зовсім розумію», – сказав він. «Не розумієте, що показує барометр?» 29, наскільки я бачу. Вітру немає, на небі ні хмаринки. У мене повний портсигар сигарет, можна покурити, а диван тут набагато кращий за ті блошичники, якими звикли умебльовувати провінційні готелі. Лестрид поблажливо засміявся. «Ви, безперечно, вже прийшли до якогось висновку, прочитавши газети», – сказав він. «Справа ясна як день, і що більше в неї заглиблююся,
то яснішою вона стає. Проте, звичайно, не можна відмовити жінці, особливо такій гарненькій. Вона чула про вас і захотіла знати вашу думку з приводу того, що трапилось, хоча я не один раз повторював, що ви просто не можете зробити чогось такого, чого я вже не зробив. Господи, біля дверей її екіпаж. Щойно він сказав це, як до кімнати вбігла найчарівніша молода жінка. Ніколи в житті я не бачив такої красуні. Її голубі очі сяяли, губи розтулились, щоки вкрив ніжно-рожевий рум'янець, хвилювання й тривога змусили її забути про природжену стриманість. «О, містере Шерлоку Холмсе!» – вигукнула вона, швидко глянувши на нас із безпомилковою жіночою інтуїцією, зупиняючи погляд на моєму другові. «Я така рада, що ви тут. Я приїхала, щоб сказати вам щось. Я знаю, що Джеймс не вбивав. Знаю і хочу, щоб ви, починаючи розслідування, також знали це. І не мали ніяких сумнівів. Ми з дитинства були разом, я знаю його вади, як ніхто, але в нього таке добре серце, що він і мухи не скривдить. Для всіх, хто справді його знає, звинувачення в злочині здається безглуздим. Сподіваюсь, нам пощастить відвести від нього підозри, міс Тернер, сказав Шерлок Холмс. Можете покластися на мене. Я зроблю все, що в моїх силах. А ви читали показання свідків? Прийшли до якихось висновків? Чи не бачите ви якогось виходу, якихось помилок у ведінні слідства? Чи самі ви вірите, що він невинний? Я гадаю, що це дуже можливо. Я ж казала, вигукнула вона, підносячи голову і з викликом дивлячись на Лестрейда. Чуєте, містер Холмс дає мені надію. Лестрейд знизав плечима. Боюсь, мій колега трохи поквапився з висновками, зауважив він. Але ж містер Холмс має рацію. О, я впевнена, він має рацію. Джеймс не вбивав. А щодо його сварки з батьком, то я знаю напевно. Він тому нічого не схотів розповісти про неї коронеру, що я теж причетна до тієї сварки. Яким чином? Спитав Холмс. Зараз не час що-небудь приховувати. Джеймс із батьком багато сперечалися через мене. Містер Маккарті дуже хотів, щоб ми побрались, а ми з Джеймсом завжди любили одне одного як брат і сестра. Він ще молодий, мало знає життя, і, він, як і слід було чекати, поки що не бажав робити нічого такого. Через це й траплялись сварки. Я впевнена, що й остання була однією з них. — А ваш батько? — спитав Холмс. — Чи був він схильний до такого шлюбного союзу? — Ні, він також був проти. Ніхто, крім містера Маккарті, не хотів його. Її свіже юне личко враз вкрилось рум'янцем, коли Холмс метнув на неї своїм гострим, допитливим поглядом. — Дякую вам за ці відомості, — сказав він. — Чи зможу я побачитися з вашим батьком, якщо завітаю до вас завтра? — Боюсь, лікар не дозволить цього. — Лікар? — Так, лікар. Хіба ви не чули? Уже багато років бідний татусь не здужує, а це нещастя остаточно його підкосило. Тепер він у ліжку, і доктор Вілоу скаже, що здоров'я в нього геть зруйноване, а нерви нікуди не годяться. Містер Маккарті був тут єдиною живою людиною, яка знала тата в давні часи в штаті Вікторія в Австралії. Ага, у Вікторії. Це дуже важливо. Так, на копальнях. Цілком вірно. На золотих копальнях, де, наскільки я розумію, містер Тернер і збив статки. А вже ж так.
Дякую вам, міс Тернер. Ви істотно мені допомогли. Обов'язково повідомте мене, якщо матимете завтра якісь новини. Ви, певна річ, підете до Джеймса у в'язницю. О, якщо ви його побачите, містере Холмсе, будь ласка, скажіть йому, що я знаю, він невинний. Неодмінно скажу, міс Тернер. А тепер я повинна повернутись додому, бо тато дуже хворий і неймовірно без мене нудиться. До побачення, і нехай Бог допоможе вам у всьому. Вона вийшла з кімнати так само імпульсивно, як і війшла, і з вулиці до нас долинув стукіт коліс її екіпажа. Мені соромно за вас, Холмсе, з гідністю мовив Лестрейд по кількохвилинній мовчанці. Нащо ви відроджуєте надії, які повинні розвіяти? Я не з надто чутливих, але ви вчинили жорстоко. Здається, я бачу шлях до того, щоб виправдати Джеймса Маккарті, сказав Холмс. Ви маєте дозвіл на побачення з ним у в'язниці? Маю, але тільки для нас двох. Тоді я міняю своє рішення нікуди не виходити з готелю. Чи встигнемо ми з'їздити поїздом у Хірфорд, щоб побачити його ще сьогодні ввечері? Звичайно, встигнемо. В такому разі їдьмо, Вотсоне. Боюсь, вам буде дуже нудно, але години за дві я повернусь. Я провів їх до станції, поблукав вулицями містечка, а тоді повернувся в готель, де ліг на диван і спробував зацікавити себе бульварним романом. Проте сюжет цього твору, порівняно з незбагненною таємницею, над якою ми морочилися, виявився нікчемним і безмістовним. Думки мої мимоволі мандрували від описуваних у книжці подій до похмурої дійсності, і, пожбуривши кінець кінцем ту книжку через усю кімнату, я поринув у роздуми про події дня. Якщо розповідь цього нещасного молодика абсолютно правдива, то яка чортівня, яке несподіване й незвичайне лихо скоїлось там протягом того часу, коли він залишив батька, і хвилиною, коли стривожений криком бігом повернувся на узлісся. То мало бути щось неймовірно жахливе. Що ж то було? Чи не міг би характер пошкоджень підказати чогось моїй медичній інтуїції? Я подзвонив і попросив принести останній номер місцевої щотижневої газети з дослівним звітом про розслідування справи. В показаннях хірурга стверджувалось, що задня третина лівої тім'яної кістки і ліва половина потиличної кістки розтрощені сильним ударом, завданим якимось тупим предметом. Я намацав це місце на своїй власній голові. Ясно, так ударити можна тільки ззаду. Ця обставина деякою мірою свідчила на користь звинуваченого, бо під час сварки, це бачили, він стояв обличчям до батька. А проте цьому не можна було надавати надто великого значення, тому що старий міг відвернутись, а потім його вдарили. Все ж, мабуть, варто звернути на це увагу Холмса. Потім оте дивне згадування умираючим пацюка. Що воно могло означати? Навряд чи це марення. Людина, яка вмирає від раптового удару, як правило, не марить. Ні, це більше скидається на спробу пояснити, як він зустрів свою смерть. Але як це зрозуміти? Я довго сушив собі голову, намагаючись придумати хоч якесь вірогідне пояснення цього. Та ще загадкова пригода з отим сірим одягом, що його бачив молодий Маккарті. Якщо він каже правду, то вбивця, очевидно, щось загубив, коли тікав. Найвірогідніше пальто, але в нього вистачало нахабства повернутись і взяти його за спиною в сина в ту хвилину, коли той стояв навколішки біля батька на відстані 10 кроків.
яке сплетіння таємничого й неймовірного в усій цій справі. Мене не дивувала думка Лестрейда, всупереч їй я безмежно вірив у проникливість Холмса, і поки кожний свіжий факт зміцнював, здавалось, його переконаність у невинності молодого Маккарті, я не втрачав надії. Шерлок Холмс повернувся пізно. Він приїхав сам, бо Лестрейд залишився в місті. «Барометр не падає», – мовив він, сідаючи. «Нам дуже важливо дістатись на місце пригоди до того, як піде дощ. З другого боку, людина повинна бути якнайсвіжішою і якнайкмітливішою для такої складної роботи, а я стомився від довгих переїздів і не хочу зараз нічого робити». Я бачився з молодим Маккарті. І що вам стало від нього відомо? Нічого нового. Він щось прояснив? Ні. Якийсь час я був схильний думати, що він знає, хто все це зробив, і вигороджує його чи її. Але тепер переконаний, що для нього це така ж загадка, як і для всіх інших. Юнак він не дуже бистрий на розум, але гарненький і, на мій погляд, не зіпсований. Він зовсім позбавлений смаку, зауважив я, якщо справді не хоче одружитися з такою чарівною молодою леді, як міс Тернер. О, за цим криється вельми неприємна історія. Цей хлопець безтямно, шалено в неї закоханий. Але 2 роки тому, коли був ще дуже зелений, і, по суті, зовсім не знав міс Тернер, бо вона вчилась у пансіоні і 5 років не приїжджала додому, цей дурень попався в пазирі одній офіціанці з якогось брістольського бару і зареєстрував з нею шлюб. Ніхто про це не знає, але ви можете собі уявити, які нестерпні були молодому Маккарті докори щодо його небажання зробити те, що було для нього найбажанішим у світі і водночас абсолютно неможливим. Тому він у розпачі скинув руками, коли батько під час їхньої останньої зустрічі завдавав йому тортур, вимагаючи зробити пропозицію міс Тернер. З другого боку, він не мав засобів до існування, а батько, який був, на загальну думку, дуже суворою людиною, вигнав би його геть з дому, якби дізнався про правду. Останні 3 дні молодик провів у Брістолі зі своєю дружиною-офіціанткою, і батько не знав, де він. Запам'ятайте цю обставину, вона має неабияке значення. Та коли б не нещастя, не було б і щастя. Бо офіціантка, дізнавшись з газет, що на її чоловіка впала тяжка підозра і що його, мабуть, повісять, зразу ж вирішила розірвати з ним усі стосунки і написала йому листа, що вже має іншого чоловіка з Бермудської верфі. Отже, їх ніщо більше не зв'язує. Думаю, ця звістка була молодому Маккарті винагородою за все, що йому довелося пережити. Але якщо він не винен, то хто ж убивця? А хто? Мені хотілося би особливо привернути вашу увагу до 2 обставин. Перше, біля ставка вбитий повинен був з кимось зустрітися, і ця людина не могла бути його сином, бо молодик кудись поїхав, і батько навіть не знав, коли той повернеться. Друга, вбитий кричав «Ку-ї», ще не знаючи про повернення сина. Ось від цих фактів і залежить уся справа. А тепер поговоримо краще про книжку Джорджа Мередіта, якщо ваша ласка, а різні другорядні справи відкладемо на завтра. Як Холмс і передрікав, дощу не було, ранок видався ясний і безхмарний.
О 9 годині за нами в екіпажі заїхав Лестрейд, і ми вирушили на ферму Хазерлі до Боскомського ставка. «Сьогодні надійшли серйозні новини», – сказав Лестрейд. «Подейкують, ніби містер Тернер в маєтку так занедужав, що ось-ось помре». «Мабуть, він дуже старий?» – спитав Холмс. «Близько 60, але здоров'я він розгубив у колоніях. До того ж останнім часом його обсіли хвороби, а це нещастя дуже погано на ньому позначилось. Він був давнім другом Маккарті і можу додати його великим благодійником, бо, як я дізнався, звільнив його від орендної плати за ферму Хазерлі». «Справді? Це цікаво», – мовив Холмс. «Ще пак, він допомагав старому Маккарті сотні разів. Усі тут говорять про доброту містера Тернера, з якою він ставився до покійного. Он як? А чи не здається вам трохи незвичайним, що цей Маккарті, чоловік, як з'ясувалось, небагатий і всім зобов'язаний Тернеру, веде розмови про одруження свого сина з Тернеровою дочкою, майбутньою спадкоємницею маєтку, в такому самовпевненому тоні, ніби все залежить тільки від того, чи буде зроблено їй пропозицію, а все інше додасться. Це тим більше дивно, бо сам Тернер був проти такої ідеї. Його дочка розповідала нам про це. Хіба ви не робите з цього яких-небудь висновків, користуючись методом дедукції? Доводилось нам мати справу і з дедукцією, і з умовиводами, сказав Лестрейд, підморгуючи мені. Тлумачити факти, Холмсе, завжди досить важко, особливо якщо ганятися за теоріями і давати волю уяві. Ваша правда, стримано відповів Холмс. Вам справді важко тлумачити факти. Хоч би як там було, трохи запально вів далі Лестрейд, а проте я міцно тримаюся за основний факт, а вам просто не вдається ухопитися за нього. І це означає одне. Маккарті-старший загинув від руки Маккарті-молодшого. І всі теорії на спростування цього факту пустопорожня балаканина, мінливе місячне світло. Ну, при місячному світлі, все ж таки видніше, ніж у густому тумані, відказав, сміючись, Холмс. Я, мабуть, не помиляюсь? Ліворуч ферма Хазерлі. Так, це вона. Це був просторий, комфортабельний двоповерховий будинок з шиферним дахом і великими жовтими плямами лишайника на сірих стінах. Проте опущені жалюзі на вікнах і димарі, над якими не курилось, надавали йому похмурого вигляду, неначе на ньому все ще важким тягарем лежало страхіття злочину. Ми подзвонили. Вийшла покоївка і на прохання Холмса показала нам черевики, що були на ногах її хазяїна, коли його вбили, а також взуття молодого Маккарті, хоч і не ту пару, в якій він ходив того дня. Ретельно помірявши кожний черевик у 7 чи 8 різних напрямках, Холмс зажадав, щоб нас провели на подвір'я, звідки ми всі пішли звивистою стежкою до Боскомського ставка. Шерлока Холмса наче підміняли, коли він завзято йшов по сліду, а сьогодні був саме такий випадок. Люди, яким він був відомий тільки як врівноважений мислитель і логік з Бейкер-стріт, зараз не впізнали б його. Обличчя мого друга то вкривав рум'янець, то воно хмарилось, брови витягнулись у 2 тверді чорні лінії, очі з-під них світилися сталевим блиском, голову він нахилив уперед, плечі в нього зсутулились, губи стиснулися, на довгій мускулястій шиї випнулись вени.
Його ніздрі роздувалися з чисто тваринною жадобою наздогнати здобич. Усі думки такою мірою зосередились на роботі, що якесь слово чи зауваження просто не досягало його слуху. Він відбувався коротким нетерплячим бурчанням. Він швидко й мовчки йшов стежкою, що бігла спочатку луками, а далі лісом до Боськомського ставка. Як і вся долина, місцина була волога й болотиста. На стежці й обабіч неї, серед невисокої трави, виднілося чимало слідів. Холмс то пришвидшував ходу, то зупинявся, а одного разу повернув у луки й зробив невеличкий гак. Ми з Лестрейдом ішли слідом. Детектив мав байдужий і зневажливий вигляд, а я спостерігав за своїм другом з великою цікавістю, бо беззастережно вірив, що кожну його дію спрямовано на досягнення певної мети. Боскомський ставок, маленьке озерце, завширшки близько 50 ярдів і оточена з усіх боків заростями очерету, знаходиться на межі ферми Хазерлі і приватним мисливським угіддям маєтного містера Тернера. Понад лісом, що тягнувся вздовж його найдальшого краю, видно було червоні шпилі. Вони позначали місце оселі багатого землевласника. З боку ферми Хазерлі біля ставка росте густий ліс, і тільки вузька смужка вологої трави, завширшки в 20 кроків, відділяє край цього лісу від очерету вздовж води. Лестрейд показав нам, де було знайдено тіло, та й справді земля тут була так просочена вологою, що я зміг немов навіч побачити, куди впав старий Маккарті, коли його вдарили. А Холмсу, як я зрозумів з його напруженого обличчя і пильного погляду, треба було багато прочитати на притолоченій траві. Він кидався на всі боки, немов мисливський пес, що йде по сліду, а потім звернувся до нашого супутника. «Нащо ви залазили в ставок?» – спитав він. «Шукав у воді граблями. Припускав, що там може бути якась зброя або інші речові докази. Але як ви здогадались? Мені ж ніколи. Ви накульгуєте на ліву ногу скрізь її сліди. Їх навіть кріт побачить, а там в очереті вони зникають. О, як було просто, якби я потрапив сюди раніше, цього стада буйволів, що стоптало геть усе. А ось тут побували ті, хто прийшов із сторожем. Вони знищили всі сліди на 6 чи 7 футів навколо вбитого. Але ось 3 окремі сліди, залишені одними й тими самими ногами. Холмс дістав лупу і, розстеливши свій водонепроникнений плащ, ліг на землю, щоб краще бачити, і говорив, звертаючись швидше до себе, ніж до нас. Ось сліди молодого Маккарті. Двічі він тут пройшов, а один раз пробіг, бо підошви відбилися чітко, а сліди підборів майже непомітні. Це підтверджує його розповідь. Він побіг, коли побачив, що його батько лежить на землі. Отут сліди старого Маккарті, він походжав туди й назад. А це що? О, це слід рушничного приклада. Син стояв і слухав. А це, що ми маємо тут? Хтось ішов навшпиньки. Навшпиньки. Квадратні якісь незвичайні черевики. Прийшли, пішли, знов повернулись. Звичайно, взяти пальто. Звідки ж вони прийшли? Холмс кидався в різні боки, то гублячи слід, то знаходячи його знов, аж поки ми не опинилися край лісу в тіні великої берези, найбільшого дерева в тому місці. Холмс виявив ці сліди біля берези, знову ліг на землю і задоволено скрикнув. Він лежав довго,
перегортав листя й сухе галуздя, збирав у конверт якусь, так мені здавалось, пилюку і вивчав у лупу не тільки землю, а навіть кору на цій березі, скільки міг дістати. На моховині лежав камінь з нерівними краями. Він також ретельно оглянув його і взяв з собою. Потім пройшов стежкою через ліс аж до великої дороги, де всі сліди губились. Випадок, справді, надзвичайно цікавий, мовив він, повертаючись до своєї природної манери висловлюватися. Певно, отой сірий будинок праворуч — сторожка. Думаю, мені треба пройтись туди і переговорити з Мораном. Можливо, доведеться ще написати невеличку записку. Після того, як я це зроблю, можна повернутись у готель і поснідати. Ви йдіть до екіпажа, я скоро прийду. Не минуло й 10 хвилин, а ми були вже в екіпажі, їхали в Рос. Холмс уще тримав у руках камінь, знайдений у лісі. «Це може зацікавити вас, Лестрейде», – мовив він, простягаючи камінь сищику. «Оцим вчинено вбивство. Я не бачу на ньому ніяких слідів, а їх немає. Як же тоді ви робите такий висновок?» Під ним росла трава. Він лежав там усього кілька днів. Ніяких ознак, звідки його взято, немає. Розмірами він такий самий, як і пошкодження на голові вбитого. Іншої зброї не існує. А вбивця – високий на зріст чоловік, лівша, накульгує на праву ногу, взутий у мисливські чоботи, на товстій підошві, в сірому пальті, палить індійські сигари, користуючись мундштуком, і носить у кишені тупий складаний ніж. Є ще кілька інших прикмет, але ці, мабуть, достатньо допоможуть нам у пошуках. Лестрейд засміявся. «Боюсь, я ще залишаюсь скептиком», – сказав він. «Теорії – річ дуже добра, але ми змушені мати справу з упертими англійськими присяжними». «Побачимо», – спокійно відповів Холмс. «Ви працюєте за своїм методом, а я працюватиму за своїм. У другій половині дня я ще матиму тут роботу, але, мабуть, вечірнім поїздом повернусь у Лондон». «І залишите справу незакінченою?» «Ні, закінченою. А таємниця? Її розгадано. Хто ж у такому разі вбивця?» «Джентльмен, якого я описав». «Але як його звуть?» «Це неважко буде з'ясувати. Людей тут живе не надто багато». Лестрейд знизав плечима. «Я людина ділова», – сказав він, – «і ніяк не можу дозволити собі шукати по всій околиці кульгавого джентльмена лівшу. Та я зроблюся посміховиськом на весь Скотланд-Ярд». «Гаразд», – спокійно відказав Холмс. «Я дав вам шанс знайти злочинця. О, ви вже приїхали. До побачення. Перед від'їздом я напишу вам кілька слів». Залишивши Лестрейда біля його мебльованих кімнат, ми поїхали до себе в готель, де на столі нас уже чекав сніданок. Холмс поринув у свої думки й мовчав. Вираз його обличчя був якийсь страдницький, немов у людини, що опинилася у складній і суперечливій ситуації. «Слухайте, Вотсоне», – звернувся він до мене, коли зі столу було прибрано, – «сідайте ось у це крісло і дайте мені трохи виговоритись. Я просто не знаю, що робити, і мені необхідна ваша порада. Закурюйте сигару
Я зараз усе поясню. Будь ласка. Так от, обмірковуючи цю справу, в розповіді молодого Маккарті треба мати на увазі 2 пункти, які нас обох вразили, хоч висновки ми зробили протилежні. Я витлумачив їх на його користь, а ви навпаки. Перший полягає в тому, що батько, так твердить син, закричав Куї раніше, ніж його побачив. Другий стосується дивного згадування умираючим пацюка. Він пробурмотів, як ви пам'ятаєте, кілька слів, але син розчув тільки одне «це». З цих 2 пунктів і повинно початися наше розслідування, і перш за все нам треба припустити, що все сказане хлопцем є абсолютною правдою. А як же тоді бути з цим Куї? Мабуть, це Куї призначалось не для сина. Батько вважав, що син у Брістолі, а син почув його поклик випадково, бо був поблизу. Старий хотів привернути цим Куї увагу того, з ким домовився зустрітись. Але Куї – чисто австралійський вигук, ним користуються тільки австралійці. І є всі підстави припустити, що людина, з якою Маккарті розраховував зустрітись біля Боскомського ставка, побував в Австралії, а пацюк? Шерлок Холмс дістав з кишені складений аркуш паперу і розгорнув його на столі. «Це карта штату Вікторія», – сказав він. «Я телеграфував учора ввечері в Брістоль, щоб мені її надіслали». Він затулив долонею частину карти. «Що тут написано?» «Ред», – прочитав я. «А зараз?» – він прибрав руку. «Баларет» – цілком справедливо. Саме це слово й вимовив умираючий, а син розчув тільки останній склад. Старий намагався вимовити ім'я свого вбивці, такий-то з Баларета. «Це дивовижно!» – вигукнув я. «Це очевидно. Таким чином, як ви бачите, коло моїх пошуків звузилось. Наявність сірого одягу була 3-м пунктом, який за умови, що син казав правду, не підлягає сумніву. Тепер зникає туман непевності, а натомість виникає чіткий образ якогось австралійця з Баларета в сірому пальті. А вже ж так! До того ж, він з місцевих жителів, бо до ставка можна підійти або з боку ферми, або з боку маєтку, де сторонні навряд чи будуть вештатись. Згоден. Тепер про нашу сьогоднішню експедицію. Досліджуючи ґрунти, я виявив деякі дрібниці, про які розповів цьому недоумкуватому Лестриду. І стосувалися вони особи злочинця. А як же ви їх виявили? Ви знаєте мій метод. Він заснований на вивченні дрібниць. Його зріст, я знаю, ви могли приблизно визначити з довжини кроку. Про те, яке в нього взуття, сказали сліди. Так, це було незвичайне взуття. А що ви взяли, що він накульгує? Слід від правої ноги в нього завжди більш чіткий, ніж від лівої. Отже, він переносив свою вагу на праву ногу. Чому? Та тому, що накульгує він кульгавий. А те, що він лівша? Ви самі були вражені характером пошкоджень, про які дав свідчення хірург. Удару було завдано точно ззаду і все ж таки трохи зліва. Чи можливо таке зробити не лівші? Під час розмови батька з сином він стояв за тією березою, навіть палив там. Я знайшов попіл сигари, а мої знання тютюнових попелів
дають мені можливість ствердити, що злочинець палив індійську сигару. Як вам відомо, я приділив певну увагу вивченню тютюнів, навіть написав невелику монографію про попіл 140 різних сортів сигарного і сигаретного, а також люлькового тютюну. Виявивши попіл, я пошукав навколо і знайшов у моховині кинутий ним недопалок. Сигара була індійська, з тих сортів, які виготовляють у Роттердамі. А мундштук для сигар? Було видно, що він не брав сигару в рот. Отже, користувався мундштуком. Кончик сигари було відрізано, а не відкушено, але зріз виявився нерівним, з чого я зробив висновок, що складаний ніж у нього тупий. «Холмсе», – сказав я, – «ви обкрутили злочинця сіткою, з якої він не зможе вислузнути, і врятували життя невинній людині, буквально ніби перерізали мотузку, на якій він уже майже висів. Я бачу, куди нас спрямовують усі ці докази. Злочинця звуть містер Джон Тернер», – оголосив готельний службовець, відчинивши двері нашої вітальні і впускаючи відвідувача. Чоловік, який війшов до нас, мав химерну дивовижну статуру. Повільна хода, кульгавість і зсутулені плечі наводили на думку про старечу немічність, проте тверді риси прорізаного глибокими зморшками обличчя і величезні кінцівки свідчили про незвичайну фізичну силу і рішучу вдачу. Сплутана борода, побите сивиною волосся, навислі над очима великі брови говорили про неабияке почуття власної гідності і надавали старому владного вигляду, проте обличчя було попелясто сіре, а губи й крила носа мали синюватий відтінок. Мені з першого погляду стало зрозуміло, що його мучить якась невиліковна хронічна хвороба. «Прошу вас, сідайте», – вічливо мовив Холмс. «Ви одержали мою записку?» «Так, її приніс сторож. Ви пишете, що хочете побачити мене тут, аби уникнути скандалу. Якщо я виступлю в суді, буде багато розмов. А чому ви захотіли побачити мене?» Старий подивився на мого приятеля з таким відчаєм у стомлених очах, наче вже дістав відповідь на своє запитання. «Так», – сказав Холмс, відповідаючи швидше на його погляд, ніж на слова, – «мені все відомо про Маккарті». Старий опустив обличчя в долоні. «Допоможи мені, Господи!» – вигукнув він. «Я не допустив би загибелі юнака. Даю вам слово честі, що я про все розповів би, якби дійшло до суду присяжних». «Радий чути це», – серйозно мовив Холмс. «Та я давно усе розповів, якби не моя люба дівчинка. Це розіб'є її серце, коли вона почує, що мене заарештовано». «До арешту може не дійти», – зауважив Холмс. «Яким чином?» «Я особа неофіційна. Мене запросила сюди ваша дочка. Їй була потрібна моя присутність, і я дію в її інтересах. Та хоч би там як молодий Маккарті повинен бути звільнений». «Я скоро мру», – сказав старий Тернер. «Уже багато років я хворію на діабет. Мій лікар не впевнений, чи проживу я ще хоч місяць. А проте я хотів би вмерти під власним дахом, а не у в'язниці». Холмс підвівся, сів за стіл, узяв ручку і поклав перед собою кілька аркушів паперу. «Розкажіть нам усю правду», – мовив він. «А я коротко запишу основні факти.
Ви це підпишете, а ось Вотсон засвідчить. Тоді для врятування молодого Маккарті я зможу в разі крайньої потреби вдатися до вашого зізнання. Обіцяю вам, що не скористаюся з нього, якщо не виникне доконечної необхідності. Добре, відповів старий. Це ще питання, чи доживу я до суду присяжних. Тож сказане вами не має для мене великого значення, але мені хотілося б врятувати Алісу від потрясіння. А тепер я поясню вам усе, бо хоч крутилось це довго, моя розповідь забере небагато часу. Ви не знали покійного Маккарті. Він був справжнім втіленням диявола. Запевняю вас, боронь Боже потрапити вам у пазурі такої людини. Я був у нього в лабетах останні 20 років. Він занапастив мені життя. Та спочатку я розповім, як я опинився під його владою. Це було на початку 60-х років на золотих копальнях. Я був тоді молодим хлопцем, гарячим і нерозважливим, ладним докласти рук до чого завгодно. Попав у погану компанію, приохотився до вина. На моїй ділянці мені з золотом не пощастило. Я зробився бродягою, словом, перетворився, як тут сказали б, на розбійника широкої дороги. Нас зібралось таких 6. Ми жили диким вільним життям, час від часу грабували станції або зупиняли фургони по дорозі на копальні. Мене знали під ім'ям Чорний Джек з Баларета. А моїх хлопців досі пам'ятають у колонії як Баларетську банду. Одного разу з Баларета в Мельбурн вирушив транспорт із золотом. Ми влаштували засідку і напали на нього. Транспорт супроводжувало 6 кінних поліцейських. Нас теж було 6. Сили були рівні, але ми першим же залпом зсадили 4 з них із сідел. А до того, як ми взяли здобич, загинули й 3 наших хлопців. Я приставив свій пістолет до голови візника, цього самого Маккарті. Тепер я страшенно шкодую, що не застрелив його тоді, а пожалів, хоч і бачив, як він вдивляється в моє обличчя своїми злими очицями, наче намагається запам'ятати кожну рису. Ми втекли з золотом, стали багатими людьми і повернулись в Англію, не викликавши жодних підозрінь. Тут я розпрощався зі своїми друзями і вирішив де-небудь осісти, щоб почати спокійне і влаштоване життя. Купив маєток, що саме тоді продавався, і завжди дбав про те, щоб мої гроші давали хоч якусь користь, сподіваючись у такий спосіб спокутувати те, як я їх заробив. Я одружився, і хоч моя дружина вмерла молодою, вона залишила мені мою любу маленьку Алісу. Навіть коли вона була зовсім крихітною, її рученята, здавалось, спрямовували мене на правильний шлях, як доти ніщо інше. Коротко кажучи, я перегорнув нову сторінку життя і робив усе, щоб відшкодувати минуле. Все йшло добре, поки я не потрапив до рук Маккарті. Якось у грошових справах я приїхав у місто і зустрів його на Ріджент-стріт. На плечах у нього було брудне лахміття, на ногах драні шкарбани. «Ось ми і зустрілися, Джеку», – сказав він, торкнувши мене за руку. «Владнаймо справу по-родинному. Нас 2, я і мій синок, і ти можеш нас забезпечити. А як ні, то тут Англія, чудова країна, де шанують закони, та й полісмени тільки гукнути». Ну, отак вони й приїхали сюди, на захід країни, і я не міг здихатись їх. Відтоді вони й жили,
на моїй кращій землі, вільній від орендної плати. Я не знав ні відпочинку, ні спокою. Мені не вдавалося нічого забути. Куди було не поткнуся, скрізь бачу його хитре усміхнене обличчя. І ставало дедалі гірше в міру того, як зростала Аліса, бо він скоро зрозумів, я боюся не так поліції, як того, що вона може про все дізнатися. Чого б і коли він не захотів, і хоч би що то було, я все давав йому, не сперечаючи землю, гроші, будинки, поки нарешті він не зажадав того, чого я не міг йому дати. Він зажадав Алісу. Його син, розумієте, виріс, моя дочка теж. А оскільки всі знали моє погане здоров'я, він подумав, що це чудовий хід, щоб його хлопець успадкував усю мою власність. Але тут я був непохитний. Я не міг допустити, щоб їхній проклятий рід змішався з моїм, хоч не можна сказати, що хлопець мені не подобався, але в його жилах текла кров його батька, і цього було досить. Я твердо стояв на своєму. Маккарті погрожував. Я сказав, що нехай він робить, яку хоче підлоту. Ми мали зустрітись біля ставка на півдорозі між нашими будинками, щоб поговорити остаточно. Коли я прийшов туди, то побачив, що він розмовляє з сином. Тому я закурив сигару і вирішив почекати за деревом, поки він буде сам. Але в міру того, як до мене доходив зміст розмови, вся моя лють і жорстокість ожили в моїй душі. Він примушував свого сина одружитися з моєю дочкою, нітрохи не турбуючись тим, як вона до цього поставиться, наче мова йшла про вуличну шльондру. Я аж божеволів на думку, що я і все найдорожче для мене перебуває під владою такої людини. Чи не можу я обірвати всі наші зв'язки? Я, вмираючий, охоплений розпачем чоловік, хоч я був би про здоровому розумі й сили не полишили мене, я розумів, що життя моє вже скінчилося. Але ж моє ім'я і моя дочка, те можна врятувати, якщо примусити замовкнути його бридкий язик. І я зробив це, містер Холмс. Зробив би це знову. Так, я вчинив тяжкий гріх, але спокута за нього – моє мученицьке життя. Думка, що моя дочка потрапить у таку ж пастку, в якій перебував я, була нестерпною. Я вдарив його без ніякого жалю, ніби то була гидка отруйна зміюка. На його зойк прибіг син, але я не встиг сховатися в лісі, хоч мені й довелось повернутися, щоб забрати пальто, яке я впустив, коли тікав. Ось вам щира правда, джентльмени. Все було саме так. Не мені вам бути суддею, сказав Холмс, коли старий підписав свої вимушені зізнання. Дай Боже, щоб ми ніколи не зазнавали таких спокус. Я про це не прошу, сер. І що ви маєте намір зробити? Беручи до уваги ваше здоров'я, нічого. Ви самі знаєте, що вам доведеться відповідати за свій вчинок перед значно вищим судом, ніж земний. Ваша сповідь залишиться в мене. Якщо Маккарті буде засуджено, мені доведеться скористатися з нею. Якщо ж ні, то жодний смертний ніколи її не побачить. І ваша таємниця, житимете ви чи помрете, буде у нас у безпеці. Тоді прощавайте.
урочисто проказав старий, а коли настане ваша остання година, нехай вам буде легше на думку про той спокій, що ви його принесли на мою смертну постелю. Хитаючись і стрясаючись усім своїм величезним тілом, він повільно пошкандибав з кімнати. Хай допоможе нам Бог. По тривалій мовчанці мовив Холмс. Навіщо доля так жартує з нами, нещасними, безпорадними і нікчемними створіннями? І коли я чую про випадок, подібний до цього, мені на згадку приходять слова Бекстера. Я кажу: ось іде Шерлок Холмс, якого хранить милість Божа. Суд присяжних під тиском численних свідчень на користь підсудного, переданих Холмсом у розпорядження адвокатів, виправдав Джеймса Маккарті. Старий Тернер прожив ще 7 місяців після нашої зустрічі. Нині його вже немає серед живих. І є надія, що син убитого і дочка убивці житимуть щасливо вкупі, не відаючи про чорну хмару, що гортає їхнє минуле.